Спілкуйтесь, Олександр, можна хоча б? Да? Я просто до того, що у нас же не тільки спілкування, не тільки діалог з журналістами, з елітою медіа і звичайними всіма журналістами. Я хочу одразу вибачитись перед тими журналістами, представниками засобів масової інформації, які не потрапили на цю зустріч. Я не знаю, чи Сергій, ви говорили, що річна прес-конференція моя, президента України, вона відбувається у травні, а сьогодні у нас діалог з журналістами. Мені сказали, правда, ну як сказали, прочитав, що сьогодні покликали тільки друзів. І тільки друзів моїх, друзів президента України, я одразу побачив Савіка. І там буде ще декілька, багато буде людей. Я хочу сказати, що тут, скажімо так, не те, щоб друзі чи не друзі, я до того, що ми готові з усіма спілкуватися, тому радий почати. Так, будь ласка, отже, Да? пане Сергію, будь ласка, ваше запитання. Пане президенте, дивіться, у вас Я не зараз... чую вас, вибачте. Думаю, що включили. Окей. У вас зараз екватор президентства. Ваша президентська перша каденція, принаймні, зараз поділиться на до і після. Так і поділилися ваші обіцянки. На ті, які вже виконані, ті, які ще не виконані, і ті, які виконуються. Ну, серед невиконаних, особисто я пам'ятаю там і про державні резиденції, і про банкову, і про інше. Серед виконаних також багато це і ринок землі, і дороги. Виконується деолігархізація. Зараз ви пішли цим шляхом. Однак залишила ще одна обіцянка, яку, за моїм відчуттям, народ вважає поки не виконаною. Це посадки. І тому в мене таке питання. Як далеко ви зайдете у питанні деолігархізації? Та чи очікувати те, що разом з деолігархізацією ви виконаєте своє найголовніше бажання? Не бажання, а обіцянку про посадки. Дякую за запитання. По-перше, я вдячний, що ви бачите, що були обіцянки. Багато з них, я вважаю багато, окей, ми можемо говорити, що деякі з них ми виконали, деякі з них поки що в процесі щодо деолігархізації. Я вважаю, що ми на початку великого процесу, і ми в прогресі, і в великій війні щодо деолігархізації. Про це можна предметно говорити. Я вважаю, що зараз дуже важливий акцент, про який ви сказали. Наприклад, державна резиденція, ви ще не виконали, і кажете, ринок землі. Це говорить про те, що складні речі, дуже складні речі ми виконуємо. А дуже прості речі виконуємо в найближчий час. Земельна реформа, банківська реформа, реформа інфраструктури, до речі, яка на сьогодні визнана вже всіма, не тільки в Україні. Хоча, перш за все, мене цікавить, що думають про мене особисто, про нашу владу, українці, а не зовні. Інфраструктурна сьогодні реформа, вона найбільша і найвдаліша за 50 років. Я вважаю, що це великий прогрес. Я вважаю, що ми вимірюємо успіхи щодо будівництва і розбудови країни в тисячах кілометрів доріг. Вже не в одному мості, коли ми пишаємо, що там міст, наприклад, в Запоріжжі будується, а вже будується 150 мостів. Вважаю також, що важливо те, що ми запустили нашого державного авіаперевізника. Вважаю, що прибутковими стала Укрзалізниця. Це також питання, яке відноситься до деолігархізації. Наприклад, аеропорти, Бориспіль прибутковий, Укрзалізниця почала приносити прибуток, порти стали прибутковими. Це деолігархізація. Тому що ми розуміємо, які люди, і не тільки представники олігархів, і деякі чиновники колишні, і деякі службовці колишні, вони всюди були. Розумієте? Всюди. В усьому, що належить державі Україна, в усьому, що належить народу України, вони були всюди. Всюди їх щупальці, навіть не руки, щупальці. І сьогодні у нас ці напрями прибуткові. Так, люди дійсно не бачать деяких речей через те, що і багато, і медіа підтримує, на жаль, наративи щодо того, караул, енергетична криза, караул, ковід, вмирають люди тощо. І люди
не бачать багатьох перемог. Є помилки. Я щоденно приймаю 100 рішень. Правильні, неправильні, іноді, на жаль, помилкові, але я їх приймаю. Я рухаюсь вперед, я їх приймаю. У мене немає часу комунікувати всі мої рішення з суспільством. У мене немає своїх вгаманців своєму, у мене немає медіа зовсім, щоб хтось допомагав комунікувати це. Але є результат. Люди їздять. Щодо ковіду, є ліжки облаштовані, 90 тисяч ліжок інфекційних, було 5. Є вакцини, про які говорили, у нас немає вакцини. Мільйони сьогодні вакцин. Не вистачає ще й мільйонів провакцинованих. Це правда. Щодо реформ ключових, судової реформи, ми її тільки почали. Щодо деолігархізації, ми її тільки почали. Я хочу одразу сказати, що тут немає нічого особистого. І я до великого бізнесу ставлюся з повагою щодо робочих місць. Але дуже важливо, щоб великий бізнес не був олігархатом і впливав на медіа, і впливав на політиків. Мені здається, це дуже важливо. З яким... Да. Що стосується посади, все-таки. Що стосується посади, мені здається, що ми повинні займатися головними речами, стратегічними речами в державі. Я кажу відверто, ми почали судову реформу, її ніхто не розпочинав. Це велика боротьба із суддями, є нормальні судді, але є, на жаль, те, що є також. Ми почали цю реформу очищення суддів. Ви бачили, яка криза була з Конституційним судом. До речі, я назначив 2. Все-таки ми перемогли цей момент. Ми його переламали. 2 нових суддів від президента України до Конституційного суду, з 7, що обрали, 2 я призначив. Вчора, я знаю, чи було опублікований указ, тим не менш, посадками займаються правоохоронні органи. Там, де я бачу зраду на вищому рівні щодо ситуації з паном Медведчуком, ви бачите наші рішення на засіданнях Ради національної безпеки і оборони. Якщо ви бачите наші рішення щодо контрабандистів, ви бачили їх на рішеннях Ради національної безпеки і оборони, та потім це підтверджувалось в багатьох питаннях, підтверджується вже в судових справах. Мені кажуть правоохоронні органи, я отримую інформацію так, як і ви, тисячі якихось посадок, вони дрібні, люди цього не бачать, люди не бачать роботу, щоденну роботу правоохоронних органів, на жаль, не бачать, тому що це люди не медійні, як то кажуть, в лапках, про яких знаю. От таких медійних посадок люди багато не бачать. Тим не менш, потрошки ми рухаємось вперед, і вони відбуваються. Пані Олена, хотіла продовжити про судову реформу. Володимир Да, Олексійович, будь ласка. я хочу спитати вас про те, про що сьогодні говорять на всіх українських кухнях. Чи буде війна з Росією? Кажуть, хочеш миру, готуй війну. Чи готуємося ми до війни? Як ви, як головнокомандувач, відчуваєте, чи буде вона? І який ви висновок робите з тих заяв різних, які лунають з Заходу? Штати готові нас підтримати, Канада розглядає можливість, Британія готова нам надати військову допомогу. Європа сказала, що будемо діяти санкціями політично, будемо підтримувати морально. Чи варто нам розраховувати на цю підтримку і чи варто розраховувати нам тільки на себе? Дякую за запитання. Мені здається, що ми в стані війни вже 8 років, і тобто Я маю на увазі широкомасштабне широкомасштабно, і чи продовження потужної ескалації з боку Росії, чи з боку бойовиків, яких підтримує Російська Федерація. Я вважаю, що така ймовірність може бути щодня, але вважаю, що сьогодні йде залякування. Одразу хочу сказати, з деяких майданчиків, засобів масової інформації дійсно йде велике залякування, що завтра буде війна. Що ми повинні знати? Ми повністю контролюємо наші кордони і повністю готові до будь-якої ескалації. Ми щоденно маємо
реальні розвіддані. Щоденно ми отримуємо дані не тільки від нашої розвідки, хоча вони головніші, а також від розвідок інших країн-партнерів, які нас підтримують. І вони дійсно нас підтримують. Є військова допомога, є інформаційна допомога, технічна допомога і фінансова допомога. Так і є. Але перш за все ми повинні розраховувати, я вважаю, на себе, на нашу армію. Армія у нас потужна. Облаштовуємо новою технікою, не так швидко, але тим не менш збільшуємо заробітну плату, тому що повинні збільшувати мотивацію для наших військових. Тому що ви знаєте, коли вони знаходяться в окопах, там, вибачте, що я кажу про фінанси, але це дуже важливо. Коли вони знаходяться в окопах, там одна сума, а потім, коли йде ротація, там в 3 рази менше грошей. Ми зараз прийняли рішення, буде збільшення. Не хочу, скажімо так, сучасною мовою говорити спойлерить. Вважаю, що про це обов'язково скаже новий міністр оборони. Ми повинні бути готовими. Але найголовніше, що у нас є виклики. У нас сьогодні свободна бесіда, да? Дуже відверта. Я одразу хочу сказати, дуже буде відвертою бесідою. Це важливо. У нас виклики не тільки з боку Російської Федерації і ймовірної ескалації. У нас великі виклики внутрішні. І коли ми отримуємо інформацію з різних форматів, від різних розвиток, вони вже фіксують дві речі. Це великі виклики, що може бути ескалація з боку Росії, проводять консультації з ними. Я, до речі, щоденно розмовляю з лідерами різними. Вчора було Шарль Мішель, Ангела Меркель, і вони дуже хочуть, щоб ми почали спілкуватися разом з ними, спілкуватися з Російською Федерацією. Обов'язково буде дзвінок, вони хочуть контакти нашої адміністрації Росії. Я думаю, що найближчим часом Єрмак буде з ними контактувати. Ми абсолютно не проти. І є великі виклики всередині нашої держави, які вже фіксують розвідки інших країн. І я скажу вам відверто, живу в цьому процесі. Наприклад, і отримала інформацію, що 1 числа в нашій державі буде державний переворот. Ну, цікава ж інформація. Мені здається, що важлива інформація. 1-2 грудня. Я би сказав так, дивіться, я ж не бурба, я говорити і ділитися тією інформацією, яку я не маю права і не буду поки що. Але можу сказати одразу, що у нас є не тільки агентурна інформація, у нас є навіть звукова інформація, де представники з України, скажімо так, з представниками Росії, скажімо так, обговорюють участь Ріната Ахметова в державному перевороті в Україні. Що будуть залучені $1 мільярд тощо. Я вважаю, що це підстава бізнесмена Ріната Ахметова. Я вважаю, що це є операція. Його втягують в війну проти держави України. Вважаю, що він розпочав її. Вважаю, що, на жаль, це буде його велика помилка, тому що не можна воювати проти свого народу, проти президента, який обраний народом України. Я до цього дуже спокійний, до речі. Я вважаю, що він може навіть про це не знати, а може і знати. Я запрошую Ріната Ахметова на Банкову послухати ту інформацію, якою можна поділитися, або до відповідних органів, де він може сприймати цю інформацію. Мені здається, це важлива інформація для нашого суспільства. Так ось хочу сказати, що я не Янукович, бігти я нікуди не буду. І не Порошенко. На гибелі людей Небесної Сотні, на бульдозер вилазять теж не буду. Буду в ці дні очікувати всіх, хто там збирається, з задоволенням працювати на банк. Вважаю, що його оточення, його втягує в цю війну. Вважаю, що це велика помилка, тому що зараз мені це нагадує все, як вам сказати, ну таку ситуацію, вона зрозуміла розшатування, тому що стабільна ситуація в Україні нікому не потрібна. Потрібна вона, я вважаю, перш за все, людям. Про стабільну історію з цього приводу, про стабільність
в енергетиці, стабільність щодо вакцинації. Я готовий дискутувати. Ну, якщо пан Савік... Давайте пана Савіка. Якраз, да, давайте... А ми ж ще поговоримо. Потому що Я вас плохо я буду слышу. говорити російською мовою. Говорите по-русски, нет проблем. Ну, тут вы, конечно, я думаю, что нас всех, ну, по меньшей мере меня и народу, вы сейчас дали такую информацию, которая реально просто, от которой можно и помолчать минуту, подумать. Если Ринат Ахметов готовит государственный переворот и есть такая информация, то, мне очень сложно в это поверить. И не Ренат Ахметов готовит государственный переворот, а в разговоре людей, я вам отвечу по-русски, это тоже важно. И чтобы и люди, которые со стороны Российской Федерации находятся, они тоже должны это слышать. А люди, службы, некоторые люди, представители Российской Федерации, и некоторые товарищи из Украины обговаривают то, что готово общество, якобы, и что нужно донести информацию, что на сегодня Ренат Ахметов готов включиться в вопрос государственного переворота. Ну, скажем так, смены действующего президента. Ну, это и есть государственный переворот. Я считаю, что эта информация специально для того, чтобы втянуть Ахметова в войну, ну, в информационную войну он уже втянут, против меня, против государства. Я считаю, это раскачивание внутри нашей страны этой ситуации. И я хочу вам по-русски закончить. Благодаря вам это тоже происходит. Вот это раскачивание постоянное. Благодаря мне, каким образом? Благодаря средствам массовой информации. Вообще, это тоже происходит в Украине. Потому что информация доносится нашим людям благодаря средствам массовой информации. И это происходит ежедневно. Вот о чем я говорю. И я считаю, что в эту всю историю его втягивает его близкое окружение. Мне кажется, в этом большой риск. Но так как я в государственные перевороты не верю, и так как я не верю, что, значит, Ахметов в это, в общем, прям побежит, потому что я считаю, что это его будет просто фатальная ошибка, просто с точки зрения гражданина если он бы Украины. был таким глупым, наверное, он не был бы таким Я не слышу, богатым. я не слышу. Я говорю, если он бы был таким глупым, наверное, он бы не был таким богатым. Савик, у нас к вами разное отношение с точки зрения ума, интеллекта и денег. Мой отец профессор, он не богатый человек. Я понимаю, что вы богатый журналист, я все понимаю, но есть журналисты, что значит которые... богатый журналист? Я прошу прощения. Есть журналисты, у которых не так финансово обеспечены, как вы лично, которые являются гражданами Украины, которые не являются резидентами других стран, а являются гражданами Украины. И я очень уважаю их открытость и, так сказать, их журналистскую этику, но они тоже умные. Но я имею в виду, что не глупее вас. Вот о чем я имею. И, кстати, очень много бизнесменов в Украине. Вот сейчас мы видим бизнесменов, айтишники и так далее. Вчера были еще бедными пацанами. Бедными пацанами. господин президент, я богатый, Вам не интересен ответ? Можно очень я богат отвечу? опытом. Можно я отвечу? Я очень богат опытом. Очень мало журналистов были в Смотрите, плену я считаю, Аль-Каиды, к примеру. я Да, считаю, это что вы да, я сейчас богат. просто соревнуетесь в каком-то непонятном... Я-то открыт. соревнуюсь. Да, в риторике в какой-то. Я не понимаю, зачем. У вас есть Нет, ваша я не программа, вы там в формате монолога рассказываете, кто мы, что мы и что происходит в Украине. Вот. Мне кажется, этого достаточно. А здесь я готов ответить на любой ваш вопрос. Можно, господин президент? Потому что я считаю себя, во-первых, европейцем, да, позвольте. А я считаю себя украинцем. Ну и прекрасно, тоже часть Европы, верно? Да, абсолютно. Так что мы с вами, считайте, на одной большой родине Европы находимся. Это очень важная часть Земли, и я ее патриот. В чем ваш вопрос? Мой вопрос вот какой. Это возвращаемся 15 месяцев назад, 23 июля. То есть, что мы знаем, и правда это или неправда, вопрос. Да. Готовится большая операция по аресту военных преступников, которые совершили огромное количество преступлений на территории Украины.
и эта операция откладывается, и в тот день, когда глава военной разведки, как раз Василий Бурба, о котором вы говорили, к вам пытается попасть, вы его не принимаете, и решение о том, что операция отложена, он получает от главы офиса Андрея Ермака, которому вы это якобы поручили. Я говорю, это все вопросы, которые мы ставим. Я думаю, что когда вот Лена говорит, мы говорим война, мир, но это, то есть наши союзники, партнеры в Европе, вообще в Атлантике, ну, это важные вопросы, которые хотелось бы получить точные ответы. Кто отменил эту операцию, почему и была ли она... Можно? Да, пожалуйста. Спасибо большое. Мне очень нравится, что вы, в отличие от некоторых, говорите якобы. Это очень важное уточнение. Это говорит о том, что у вас действительно богатый опыт. То есть вы, в принципе, утверждаете, но говорите якобы, значит, предполагаете. Но так как я сказал, что у нас будет очень откровенная беседа, я буду без предположений отвечать вам на ваши якобы вопросы. Значить, начнемо з того, що ви повинні, перш за все, розуміти моє ставлення до пана Бурби. Я ж дуже відкрита і пряма людина, і тому розмовляв з цією людиною теж відкрито і прямо. До цього я вам сказав, що вважаю, що це не наша операція, а ми втягнуті в операцію іншої держави. Це була моя десь лунала офіційна відповідь. Ну, я перейду на русский, так как с Россией это так тоже связано, отвечая на ваш вопрос. Так вот, мое отношение к господину Бурбе, чтобы вы поняли, что происходило и кто какие решения принимал. Я действительно руководил операцией, хотя я считаю, что руководят операцией наши разведчики, которая была в Афганистане. Я знав всі деталі цієї операції. Коли їдуть наші розвідники, з ким вони їдуть. Я акцептував цю операцію. Цю операцію акцептував міністр оборони. Це наша вертикаль. Ніхто не може нічого акцептувати без рішення Верховного Головнокомандуючого або вертикалі, якщо це ГУР, Головне управління розвідки, тоді це міністр оборони країни. Важливий момент, щоб ви зрозуміли, як це відбувається у нас в Україні. Не знаю, в якій іншій державі у нас це відбувається саме так. Є багато оперативної роботи, оперативна праця, документація, але акцептується початок операції саме тоді, коли акцептує президент або міністр оборони. Що стосується ГУРа. Так ось, це вже був керівником Буданов. Щоб ви розуміли, як я до всього ставлюся, до кожної операції, як я розбираю кожну деталь. Я розумів, коли вони поїдуть. Я їх навіть запросив, я про це не говорив, тому що я вважаю, що не потрібно про це говорити. Зараз, коли все це пройшло в минулому, я можу говорити про це, тому що Бурба і інші говорять відкрито про те, що вони не мають права розповсюдження. Я вважаю, що це порушення законодавства, розповсюдження секретної інформації. Так ось, окрім того, що я знав цих людей, які виконували операцію в Афганістані, я зустрічався з ними, з їх дружинами в Маріїнському палаці. Я нагороджував їх перед фінальною стадією, нагороджував їх. Одна людина, навіть Герой України, секретно нагороджував їх, тому що знав, що ці люди можуть не повернутися. Я бачив і приймав рішення щодо операції в Афганістані, і ми вимірюємо завжди ризики. Перш за все, людське життя. Ким ми ризикуємо заради людського життя? Скільки може бути жертв? Це перша частина, щоб ви розуміли, як я до цього ставлюсь. І було ще декілька операцій, про які я зараз не буду говорити, які, слава Богу, пройшли нормально. Відкладаємо це в сторону. Тепер, що стосується пана Бурби. В цілому, я вважаю, що це була операція під назвою «Бурба», яка, слава Богу, вже закінчилась. І так, пана Бурбу я особисто не дуже гарно знав. Коли я прийшов, я хотів його звільнити через те, що розвідники не дуже гарно про нього говорили, але це може бути суточ, да? Може щось там кажуть. Так.
Він керував, ви знаєте, блокуванням транспорту на Майдані. Ви знаєте про це? Це важливий момент. Важливий момент. Коли розганявся Майдан, він в цій операції керував транспортом, коли він був на службі безпеки України. З одного боку він там був, ну ми знаємо, де був. Я не знал. Ну окей, ви повинні це знати і повинні зрозуміти моє відношення до всієї системи, тоді ви зрозумієте, що відбувалось далі. Це важливий момент. Він цим займався, але його вирішили зберегти, Петро Олексійович. Вони були по різні боки на Майдані, а потім так виявилося, що в одному, так сказати, в одній команді. Він його поставив керівником розвідки України. Він не розвідник, він СБУшник. Він особисто ніякі операції не виконував. Це та інформація, що мені відомо. А, до речі, діючий керівник розвідки ці операції виконував. І тому прекрасно знає деталі всіх операцій, де хто був і де хто що робив. Скептично ставлячись до цієї людини, потім ви знаєте історію, коли паралельно з резиденцією, де тимчасово живу я, да, проживав товариш Бурба. Проживав товариш Бурба, відремонтував його за 11 мільйонів. Це все правда. Він бізнесмен, але це розвідка, це ж не Бісарабка. Всім відомо, що він займався таким бізнесом. Він отримував ту чи іншу інформацію і на цьому заробляв гроші. Такий керівник розвідки мене не влаштовував. Такий керівник розвідки не влаштовував і майбутнього міністра оборони. Я зараз не про Резнікова вже, а про Тарана. Всі розвідники про це знали. Всі бізнесмени про це знають. І великі бізнесмени також. І я про це також знав. Да, може бути чутки, а може і ні. Далі я попросив доповіді кожної розвідки, щотижневі доповіді. У нас були щотижневі, до речі, це не тільки ГУР, прекрасна робота В'ячеслава Демченка, розвідка, прикордонна розвідка, далі служба зовнішньої розвідки. Він був однією з тих людей. Завжди у розвідки, коли збирались, щоб ви розуміли, сідали розвідки, сідав я як Верховний Головнокомандувач. Я отримував все це, потім голова комітету розвідки аналізував все це, і ми робили висновки разом. Про ту інформацію, про яку зараз ми з вами починаємо говорити, наступні 2 кроки, про які я зараз розкажу, ніхто ніколи не доповідав. Ніколи про це не говорилось. Так, була інформація, що є вагнерівці, щось там є, готуються різні речі, важливо, вони бандити, що 9 з них громадян України. Загальні були речі, загальні речі. Але коли сідали всі розвідники, всі представники, цієї інформації не було. Далі наступний крок. Наступний крок, пан Бурба інформований, і ми отримали інформацію, як він що кому передавав. Пан Бурба вирішив зберегти своє місце. Все банально і просто. Знав, що я хочу, щоб його було звільнено. Тоді пан Бурба, перший крок, ну, ми ж відверті, тому що не тільки я це знав, навіть знають депутати вже про це. Він приніс якусь інформацію щодо того, що ми отримали оперативну інформацію щодо ковіду, хто придумав формулу ковіду, і є навіть формула вакцин. Він сказав мені і назвав цю країну. Ця оперативна інформація. Є папірці, ми навіть можемо передати вам ці бумаги. Не секрет, тому що ми їх перевірили. Він запропонував мені передати цю інформацію Російській Федерації або китайським колегам. Це була і операція під назвою «Бурба». Операція, впевнений, що від товариша Петі. Чому від товариша Петі? Тому що у нас тільки тоді почались відносини зі Сполученими Штатами Америки, і у нас потужний з'явився партнер Туреччина. Тобто я запитав його, тобто ви вважаєте, що я можу
передати інформацію. Він звинуватував в тому, що хтось розповсюджує ковід. Ну, тобто, ви ж розумієте, ну, ми ж не ідіоти. Він мені запропонував це передати і навіть публічно про це сказати. Я не знаю, за кого он нас принимал, но в этот момент стало окончательно все понятно, что товарищ просто хочет какую-то пустить, как говорят разведчики, торпеду сами. Ну, вы понимаете, что это просто авантюрист и аферист. Вы просто понимаете, я никогда не хотел говорить о нем таких слов. И вы видите прекрасно, что я не говорил до этого момента и близко это. Хотя этой информации там 1,5 года или сколько же. Потому що я считав завжди, нехай страждає, нехай поливають інформацію мене, страждає моя репутація замість репутації держави. Но теперь, когда он уволен, Савик, мы же говорим открыто, потому что мне это, честно говоря, уже все надоело, понимаете, да? Это мелкий человек, который делает ремонты в Конче за 11 миллионов, СБУшник, который блокировал это все, предлагает мне ковид. Я сделал высновки, Савик. Я их сделал. И хотел человека уволить. После этого появляется, это естественно, это все время делал Петр Алексеевич, он хотел раскола наших отношений с Соединенными Штатами Америки. Он это делал, не только это делал, не хочу в грязь в эту, просто не хочу лезть. Вот, конечно, передал я медикам все эти формули, щоб потім, не дай Боже, десь ця людина щось скаже, і нам скажуть, що у нас була формула. Вони сказали, це 0. Це 0. Розумієш? Да. А тепер уявіть собі наступний крок вагнеровців. Саме так і було. Приходит товарищ Бурба и говорит, вот такая-то ситуация. Ну, я говорю, я знаю, вы же уже говорили, что есть несколько направлений, и другие разведчики, там 20 планов, какие-то разрабатываются, але повинні бути всі деталі. І розказує, що він предлагає. У мене було одне питання. Це все відбувалось до того моменту, про який сказали ви. И я на него відповів. Так вот, а у меня один был только вопрос. И я ему прямо его задал. Он может это ответить, уверен. У меня вопрос. Турецкие авиалинии. Эрдоган должен знать? Нет. Понял. Я не хочу вдаваться в подробности, что я не верю, что это наша операция. Я говорю, у меня ощущение, что нас втягивают. Я говорю, хочу знать, вот самолет, который вылетает из Минска турецкими авиалиниями. Там будуть звичайні люди. Звичайні. Там будуть громадяни Туреччини. Туреччини, не тільки, там туристи. Неважливо, більше 100 людей, я не пам'ятаю, скільки зараз, чесно. Не пам'ятаю, 120, 130. Да. А коли ви пропонуєте, так, щоб знизився літак, і ми його приземлили в Україні, у мене запитання. А якщо бойовики захватять цей літак, може бути? Може. Це він відповідає. Може. Угу. А скажіть мені, будь ласка, а може бути такого, що вони заберуть цей літак і всі люди загинуть? Може? Даже краще. Ми звинуватимо в цьому іншого. Я сказав, я вважаю, що це не наша операція. Це була моя відповідь. Вона не продумана детально. Я готовий акцептувати будь-яку операцію, навіть цю, якщо будуть детально прораховані речі, і якщо не постраждають люди. Когда он вышел, ну, смотрите, я сказал, что после Америки он хочет меня поссорить, не только меня, а втянуть Украину в огромный скандал с Эрдоганом. Эрдоган никогда бы нам этого не простил. Я с ним обговариваю такие вещи за закрытыми дверьми. Такие вещи, как он нам помогает. Я бы никогда не въехал в эту стену. Понимаете? Поэтому я и говорил, мы не проводили эту операцию. Нас втягнули, і так і було. Тому що не літаком, автобусом вони заїхали в Мінськ. Їх поселили в резиденцію чи в санаторій біля Лукашенка. І коли він зрозумів, що його ідеї були хлопнуті і розколоті Росії, він вирішив злити цю інформацію. І ми з вами прекрасно розуміємо, через кого. В засоби масової інформації України. Він її злив. Ні, не через вас. Да.
Ось я про що говорю. Ось і вся історія. Ось і все. А коли другий раз, я більше не хотів зустрічатися з цією людиною, який не є розвідником нашої держави. Ось і все. Тому нікого і його нікуди, я не знаю, хто там, що секретар щось йому сказав. Всі мої розпорядження письмові. Які розпорядження? Куди піти? Що міг акцептувати Єрмак з приводу операції? Що? У нього немає повноважень. А якщо він його слухався, як це міг він його слухати? Немає повноважень. У нього міністр оборони і президент. Все. Просто мне, Савик, честно я вам скажу, откровенно, мне просто надоела эта вся история. Понимаете, да? Вот. Я от некоторых людей избавляюсь годами. К сожалению. Годами. Їх всі захищають. Але коли почали засоби масової інформації захищати таких людей, вибачте, ось у нас і відверта розмова про це. Я уж вам не говорю, как русские отреагировали на это. Какую информацию я получил, как они радовались, как они нас уделали. Мне стыдно за этот эпизод в жизни разведки выдающихся разведчиков Украины. Мне стыдно. И я говорю, что мы были слабыми в этой операции. Вот за что мне стыдно и что действительно происходило. І все. І останнє хочу сказати. Через те, що він зараз розказує цю інформацію, нічого гарного в цьому немає. Окрім авторитету України, окрім таких же, скажімо так, вбросів інформаційних, як цей державний переворот, нічого гарного для репутації України не відбувається. Наприклад, ми отримали інформацію, до речі, попередили його, попередили молодці розвідки, попередили всіх. І попередили, отримали інформацію, що на нього готується замах. Да, ну, не внутрі держави, слава Богу. Отримали цю інформацію. Я сказав відповідним органам, незважаючи ні на що, надати йому Альфу, все, що потрібно, потужну охорону. Мені здається, що він відмовляється, мені здається, що це помилка. Тому що те, що він говорить, є люди, які зараз, їм дуже вигідно, щоб з ним щось, розумієте, да, вийшло, щоб потім сказати, що ми, влада, щось зробили з ним. Багато. Тому на ваше питання, коли ви кажете щодо Росії, не тільки Росія, і не тільки, ви розумієте, да, є всередині держави, є багато різних питань. Це і є гібридна війна, з якою ми боремося, як ви бачите. І слава Богу, живі. Як каже пан Савік, це вже тільки початок розмови, це вже друга інформація, після якої хочеться кілька хвилин просто посидіти і трошки перетравити те, що ми почули. Ми домовлялись. Дивіться, я ж не Саме можу для цього і постійно зібралися. мовчати. Я ж не можу, щоб в мене витирали просто ноги. Це ж вже кінець, правильно? Я готовий до будь-чого, до будь-яких кроків, викликів. Але коли інформацію повністю перевернули, це, вибачте, занадто. Тим не менш, у нас є регламент, тут є пісочний годинник, я про нього забув згадати. А й забудь, ми ж відверто розмовляємо. Добре, це, звичайно, не імператив, але от наші півгодини цієї групи спливли. Звичайно, ми продовжуємо розмову. Просто я кажу, що звертайте на нього трошки уваги. Пані Роксано, у вас було якесь уточнення з приводу вагнерівців? Будь ласка. Добрий день ще раз. Доброго дня. Олександровичу. Роксолана, вибачаю, Суспільне. От в мене питання, ви сказали про держпереворот, така досить... Роксолана. Так, Роксолана, досить така шокуюча інформація. Ви сказали, що у вас є якісь навіть записи звукові, де розмовляють представники України з представниками Росії. Хто саме? Ні, дивіться. Я вам скажу, що в нас є деякий аудіозапис, де звучить про державний переворот. Я не буду вам говорити запис, від кого він іде, цей запис. Да? Ми розуміємо, згідно цього запису, ми розуміємо, що розмовляють люди з України, з людьми з Росії, це те, що я розумію. Є аудіозапис, скажімо так, аудіозвук. Це може бути і месенджер, будь-що. Я не готовий про це говорити. Окей? А які саме люди з Окей? України? Я не Це- готовий про це говорити. А голос Ахметова, Добре, чи... голос Ахметова там є на записах? Ні. Я вам кажу, говорять про деякі прізвища і говорять про нього. Тому я і кажу, що я вважаю, що це небезпечна ситуація і його втягують в цю історію. Я ж сам відверто.
Дивіться, якщо б це було в іншій державі, не будемо говорити в якій. Зараз би до нього приїхали, ви розумієте, що б відбувалося. Але ми ж розумні люди. Я не хочу. Я хочу тільки одного, я хочу спокійно, стабільності, але ми запрошуємо. Я вважаю, що він повинен подивитись, чи послухати, чи почитати. Там є роздрукований варіант цих розмов. Окрім цієї розмови, є в принципі агентурна інформація щодо цього бажання дестабілізації внутрішньої в нашій державі. Я вважаю, що суспільство цього не хоче. Країна цього не хоче. Хочуть деякі люди, які залишились без влади. Я так вважаю. Це моя думка. Але я ж не акцептую, я просто вам говорю свою думку. Я вважаю необережні речі. Які ще прізвища там, крім Ахметова, раз. звучать? Які ще прізвища Я не звучать, готовий крім про це Ахметова? Добре, чи триває Я все, розслідування що я з цього зміг приводу? сказати з цього приводу, я вам сказав. Розслідування буде чи ні? Я все, що зміг вам сказати, я сказав. Я все ж таки спробую. Під оточенням Ріната Ахметова маєте на увазі Вадима Новінського? Ні. Вадим Владиславович може Да, бути. Артема, будь ласка, 24 Якщо канал. можна, А я не вважаю, що він залишився. Він же депутат, він є в Верховній Раді, пан Новінський. Я не говорю про нього. Я не вважаю, що він цього хоче. Хоча хто знає. Людська душа, ви ж знаєте, це таке. Пане президенте, якщо можна, будь ласка, підтвердіть або спростуйте ті припущення, які ширяться щодо цієї медіавійни, яку вам оголошено так званими олігархічними телеканалами. Зокрема, йдеться про телеканали Ріната Ахметова, які приблизно місяця півтора тому відійшли від позиції нейтральності у висвітленні діяльності Банкової. Так от шириться припущення, що вам у цій медіавійні потрібен союзник, який би допомагав вам спростовувати ці закиди, які ширяться так званими цими олігархічними телеканалами. І от є припущення, що таким медійним союзником вам може бути пан Коломойський, і що платнею пану Коломойському за теплі ванни Зеленському на плюсах є майбутній розподіл Укрнафти, коли пану Коломойському дістанеться найсмачніша частина цієї компанії, натомість Нафтогазу державному відійде, так би мовити, збиткова частина. От, будь ласка, це припущення спростуйте або підтвердіть, будь ласка. Окей, ну по-перше, розділення Укрнафти не відбулося. Розділення Укрнафти – це вихід, я знаю, з судової складної ситуації, яку запропонував мені особисто. Це доповідав пан Коболєв. Він доповідав мені, і мені здається, тоді прем'єром ще не був Шмигаль, а може вже був, я не пам'ятаю, скажу відверто. Всі говорили про це, що там є заборгованість НАК «Нафтогазу» перед Укрнафтою. Хтось зробив же так, що Ігор Валерійович є партнером з державою в Укрнафті. Це ж було ще до нас, і це було ще до мого попередника, наскільки мені відомо. Питання розділення було давно, питання це не вирішено. Я знаю, Коболєв мені казав, і це є правда. Мені здається, що Вітренко також це підтверджував, що якщо не буде розділено, є велика вирогідність, що компанії, які володіють акціями Укрнафти, можуть виграти суд, тому що державна заборгованість була дуже велика, декілька мільярдів, мені здається, використаного газу, і не сплачено було гроші від НАКу до Укрнафти. Тобто така ситуація. Я знаю, що у нас немає грошей на сьогодні в бюджеті платити будь-кому, включаючи компанію чи Коломойського, і ми це не можемо собі допустити і не можемо уявити. Цим я займаюся. А як воно, які судові справи, я цим, вибачте, не займаюся. Щодо союзництва з Ігорем Валерійовичем Коломойським, ми з ним не проводимо ніяких союзницьких розмов і не проводили дуже довгий час. Я думаю, 2 роки. Ви самі згадували, що у вас нема медіамайданчика. У нас немає для того, медіамайданчика. щоб Я вважаю, сьогодні неправильна історія. Я вважаю, що сьогодні медіа ДТЕКа, я вважаю, що це не про свободу слова, але дивіться, це просто моя думка. Да? Я вважаю, що це не про свободу слова. Я вважаю, що це боротьба зі мною проти одного простого закону. Проти закону
деолігархізацію. Всі розуміють, коли ця медійна війна почалась, всі це бачать. Я думаю, що це не є якоюсь тайною, не є якимось секретом. Ми розуміємо цю реакцію. Це реакція особисто, я вважаю, Ріната Ахметова. Ну, він повинен розуміти, що у нас країна під назвою Україна, а не країна під назвою ДТЕК. Тому ключей від держави у нього немає. І вся ця історія мені більше нагадує, вибачте, за відвертість. Я вважаю, що вона неправильна. Я ще раз кажу, вона неправильна, що бізнесмен займається тим, що на сьогодні його втягнули, і він цим займається, воює з державою. Я вважаю, що це велика помилка. Велика помилка. Так само, як вони це роблять із депутатами в Верховній Раді України, мобілізуючи деяких людей. То вибачте, так воно просто не може бути. Чому? Поясню. Тому що партії у Ріната Ахметова немає, і Яценюка, кстати, і у Авакова. Наскільки мені відомо. Партії ж немає своєї, да. А створювати з інших депутатів інших партій, за яких голосували люди. Вони ж голосували саме за цих. Не голосували за партію регіонів чи за партію Народний фронт. Ну, правильно? Вони ж не пройшли. Ну, вони ж не прийшли в парламент. Люди сказали, ми не хочемо. Партію регіонів гнали, а Народний фронт себе показав 5 років. За нього не голосували. Вони не пройшли. Не можна утворити симбіоз партії регіонів і Народного фронту з депутатів інших партій, використовуючи ресурс. Різний. Фінансовий і медійний. Ось про що я говорю. І ця війна неправильна, тому що виглядає такий бізнесмен, як, я вважаю, як, пам'ятаєте, коли відкривали новий світ європейці, португальці, іспанці, вони приїжджали, і стояли туземці і обмінювали золото на бусинки такі, да. Я вважаю, зараз відбувається те саме. Стоїть людина і вимінює на золото якісь буси. Розумієте? Пане А президенте, 50. якщо можна уточнення, я все-таки хотів би уточнення зробити, якщо можна. Зверну Да, вашу будь увагу ласка. на те, що ми дуже сильно вибиваємося з таймінгу. Прекрасно. Мушу це модерувати, будь ласка, ваше уточнення і далі перейдемо Пане до наступного президенте, запитання. все ж таки уточнення. В цій медіавійні, яка проти вас ведеться У мене зараз, немає проти медіа-війна вас, не проти ви. мене. У мене немає медіаресурсу, щоб воювати. Так, Я оце і вважаю, є що це питання. називається медіа-атака. окей, на вас Окей. чиниться медіа-атака, Да. вам в цій медіавійні все ж таки треба медіасоюзник. Чи буде пан Коломойський Мене- вам медіасоюзником в цій У війні? мене немає медіасоюзників. На жаль, я вважаю, що окремо мій головний союзник – народ України. Я вважаю, тому не може бути інших майданів, тому що люди бачать, що ми робимо, тому що ми не вар'йо какое-то. А те, що я борюсь тим, що хтось володіє, вибачте, 20% ВВП держави, і я кажу, да володійте хоч 30, але, будь ласка, залиште в спокої, будь ласка, депутатів. Ви не маєте тиск на політику. І, будь ласка, залиште в спокої інформаційну війну. Показуйте правду, немає питань. Я вважаю, що це правильно. Якщо Ось. президент ваш, якщо, пане президенте, українці ваш союзник, Да. то як ви до них можете достукатися, якщо у вас немає Отак, доступу до завдяки нашим медіаресурсу? зустрічам. Я не можу собі дозволити багато зустрічей, але ж у нас іде розмова. Розмова відверта, ну так і все. Отак і будуть достукатись. А ще результатами. Люди будуть виходити і бачити, що відбувається. Подивіться, що зробив пан Ляшко. Мені здається, в ефірі. Чесно, я не знаю. Олег, да, він сказав. З 1 числа чи з 2, я не хочу. Першого він сказав, буде, він сказав, військовий Військовий стан. стан буде, воєнний стан буде введений, він сказав. Для чого він це говорить? Який воєнний стан? Що відбувається з людьми? Він розуміє, що відбувається з ринками. Я не хочу про такі деталі говорити, тому що просто можуть люди не сприйняти цю інформацію. Є залучення коштів. Мінфін виходить на міжнародні ринки, щоб залучити кошти. Де? Коштів немає. Чому? Люди бояться. Інвестори починають уходити після фрази «воєнне положення».
цінність, ціна бумаг держави, ціна акцій України просто падає через те, що засоби масової інформації показують, енергетична криза, нічого не буде. Нічого не буде, отоплення не буде, буде Майдан. Друге, буде воєнний стан. Ну як можна жити? Як може зростати ВВП? А оце я і говорю, війна не зі мною особисто, не зі мною. Савік, зрозумієте, це не так відбувається. Воно відбувається, це цінність. Я боюсь вкладывать деньги, Савик, понимаете? Я понимаю. Я боюсь вкладывать Владимир деньги. Александрович, Это очень важно. Я не понимаю, что каждый Всі журналист... запитання, які не Ми прозвучать ж- зараз, ми ж не- прозвучать ми ж не прозвучать служимо трошки олігархам. пізніше, тому що у нас ще 20 людей дуже авторитетних Я так не журналістів. считаю. Я Давайте не считаю. все ж таки. Вы можете не со зла, Савик, служить олигархам. Вы можете не со зла, или это не... Я вас не обвиняю этому, но вы служите. Смотрите, это как бы, как бы вам сказать, вы выходите, вы говорите, я вас не обвиняю, но вы же честный человек, вы же, правда, вы считаете себя порядочным человеком, правильно, порядочным. Вот вы выходите и говорите, есть много манипуляций, я так считаю, мы же решили откровенно поговорить, я считаю, вы же меня знаете, вы же меня хорошо знаете. Вот. Вы являетесь одним из дестабилизаторов ситуации в стране. Почему? Вы берете тему энергетическую и раскладываете ее. Государство не закупило уголь. Будь ласка, вы понимаете, что такое тепловая генерация? Вы же умный человек. А вы знаете, что тепловая генерация государству принадлежит меньше, чем приватным структурам? Вы понимаете, что ответственность за закупівлю вугілля лежит на приватных структурах, такая же, как и на государстве. Вы же понимаете, что это солидарная должна быть работа. Если мы, например, с той или иной страной плохо, и они официально не могут вам какой-то уголь продать, значит, приватная структура должна подключиться, помочь и закупить. Если я договариваюсь на высшем уровне с Соединенными Штатами Америки, что приплыло сюда 11 кораблей угля, я что говорю? Нам давайте, а ДТЭКу не давайте? Ну этого же близко нет. Я-то говорю, нам надо. Хотя у нас же отопительный сезон в нашей стране. Хотя теплова генерація генерується і приватними структурами, і державою. Оце називається об'єднані зусилля. Хоча ще вчора на вашому каналі я побачив, немає нічого, не готові, не закупили, немає. Ну, це ж війна. Ну, сложно этот уголь получить. Уголь импортировался из Российской же Федерации. Вы же это прекрасно знаете. А если у нас не хватает электричества, мы должны импортировать электричество. Вы тут же показываете. Немає зрад, не вы лично, я говорю на вашей площадке, я вас лично не обвиняю. Пока нельзя электричество ни в коем случае импортировать у белорусов. Как нельзя? А если будет не хватать на какой-то город? Как нельзя? А как по-другому? Уголь с России не идет, там Северный поток блокируется. Как нельзя? А что должно делать государство? Даже на голову не натянешь то, что у вас там происходит. Поэтому я и говорю, что это медиавойна. И я считаю, что вы служите олигарху, к сожалению, уже не олигарху. Я говорю большой бизнесмен, потому что через несколько месяцев, вот тогда мы можем назвать этих людей олигархами и так далее. Поэтому сказал, хотите вы этого или не хотите, это так. А я делаю свою работу ежедневно. Защищаю государство. Вот и все. Поэтому ми по різних сторонах. Соня Кошкіна, будь ласка. Я позволю Савік, я собі перепрошую, обратитися, це але не я буду дискусія, ну ми не відбирати. можемо, ми не можемо це все тривати вічно. Соня, Дуже будь ласка. важко щось говорити після того, що ви зараз озвучили. Я думаю, що головна тема сьогоднішньої прес-конференції вже прозвучала. Рінату Леонідовичу буде дуже важко довести щось. Поза тим, я маю політичне запитання. Ви знаєте, що згідно української конституції чергові парламентські вибори мають відбутися в жовтні 2023 року, а чергові президентські навесні 2024 року. Однак, з огляду на поточні рейтинги «Слуги народу», очевидно, що монобільшості в Раді вона вже точно не матиме, і, скоріш за все, і більшості простої також утворити не зможе. Потрібно будуть коаліційні домовленості. І, відповідно, є великий ризик отримати нелояльну до себе Верховну Раду, нелояльну до себе коаліцію і, відповідно, не дуже лояльний до себе уряд, що за півроку до президентських виборів, у разі, якщо ви вирішите приймати у них участь, може стати великою проблемою.
Тому я хочу прямо спитати, чи будете ви, чи хтось із вашого політичного оточення, з вашої подачі ініціювати тим чи іншим способом через Конституційний суд або якось інакше зміну черговості парламентських і президентських виборів? Або, якщо ми говоримо про другий срок, альтернативний варіант – це дострокові президентські вибори. Ви знаєте, що вони можуть відбутися, якщо ви цього захочете. Чи є у вас таке бачення? Дякую. Дякую, Соня, за запитання. Давайте одразу щодо другого терміну. Я точно не вирішую це питання, ще раз говорю, вирішувати буде суспільство. Я не прийняв це рішення, це правда. Це рішення не буде пов'язане з форматом майбутньої коаліції. Це точно. Я не планую в собі голову таку складну стратегію. Це пов'язане буде з підтримкою особистості, моєї особистості народу України. І з виконанням не маніпулятивними рейтингами. Вони є різні. Але ми точно будемо розуміти. Я виходжу на вулицю і розумію, як до мене ставляться. Я виходжу, якщо нормально, люди за щось кажуть дякую, десь кажуть, є помилки. У мене є діалог, і люди відкрито мені про це говорять, що вони мене підтримують, тоді я буду думати, тоді тільки я буду думати йти на другий термін або не йти. І приймати це рішення точно буду з сім'єю. І у мене вже дорослі діти. І точно буду приймати рішення зі своїми дітьми, тому що вони всі страждають через мою професію. Це правда. Це правда. Це їх особисте життя. І вже донька у тому віці, коли їй потрібен простір, їй потрібна свобода. Вона не хоче жити з охороною. Є багато викликів. Але перш за все Україна і суспільство, яке мене обирало. Тому обирати це рішення буду, якщо можна, пізніше. Друге, є багато викликів, про які я сказав, я хочу закінчити і зробити. Зможу зробити. Молодець, подумаю. Не зможу, не дадуть мені. Або сам не зможу. Тоді навряд чи. Це друге. Третя історія щодо, ви сказали, щодо терміну. Перенесення місцями парламентських і президентських Я виборів. знаю про це питання. Є дійсно питання щодо тлумачення Конституції. Я вважаю, що депутати звернуться до Конституційного суду, якщо вони захочуть, звернуться до Конституційного суду, і Конституційний суд повинен відповісти. Ну, я вважаю, що це правильне рішення. Якщо питання до Конституції, хто повинен відповідати? Ось це з цим пов'язано. Ну, а що ще ви запитали? Вибачте, будь ласка. Якщо ви ще не прийняли рішення щодо другого терміну, то тоді питання дострокових президентських, на які ви могли перемогти, я так розумію. А чому я повинен думати про дострокові Ну, президентські? якщо СЕН програє парламентські, якщо Слуга народу програє парламентські або не набирає достатню кількість підтримки, то дуже складно буде потім готуватися до президентських. Я про це говорила. Я не буду боротися за владу. Я борюся за Україну, як би пафосно це не звучало. А в цьому контексті я борюся просто за якісь важливі речі, які я можу зробити. Чому для мене важливо було будувати дороги чи закінчити війну? Я дуже цього прагну. Я дуже цього хочу. Розумієте? Діджитал, наш напрямок, крутий. Я хочу все це закінчити. Ось і все. Для чого мені потрібна влада? Боже мій. Для того, щоб реалізувати всі ці цілі. Пане Юрію, так, і це буде останнє запитання. Я попрошу в наступній групі приготуватися. Але, якщо ми говоримо якогось силового тиску на мене, щоб я раніше пішов, це вже інша історія. Це виклик. Якщо так буде, то ви побачите абсолютно зворотній ефект. Якщо так буде, якийсь сильний на мене, да. Якщо від буде, кого? Всередині країни чи ззовні? Я не хочу про це говорити. Тоді буде відповідь. Тоді я нікуди не піду. Тоді я буду боротися до останнього. Як це було перший раз, коли я пішов в президенти України. Я боровся тоді за людей, за себе, за амбіції, за можливості і боровся проти діючої влади. Ось що я робив. Ну, в принципі, відповідь зрозуміла. Дякую. Будь ласка. Дякую вам. Володимир Олександрович, вітаю. Ви дуже пишаєтеся законом про олігархів та санкціями РНБО, але маєте усвідомлювати, що це така гарна ширма, гарна картинка для виборця, яку можна легко знести рішенням суду, рішенням українського нереформованого суду.
Ми вже 8 місяць очікуємо прийняття невідкладного законопроекту про окружний адміністративний суд Києва, який ви обіцяли. Ви казали про те, що на це впливають, вибачте за тавтологію, впливові люди в одному з інтерв'ю останніх. Але монобільшість в цьому парламенті саме у вас. І саме вона не розглядає цей законопроект. Замість обіцяної реформи прокуратури ми зараз бачимо, що в вашому офісі працює Олег Татаров, люди якого саботують наші міжнародні зобов'язання і Які затягують процес обрання голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Замість реформи правоохоронних органів ми бачимо, що Державне бюро розслідувань воно фактично перетворилося у такий кишеньковий орган Офісу президента. Воно 3 місяці не може знайти відео з ДТП за участю вашого народного депутата Трухіна. Натомість воно миттєво знаходить відео середнім пальцем Гео Лероса. Питання в наступному. Коли буде проведена реальна судова реформа, адже ви не все життя будете головою РНБО, і цей бумеранг таких недореформ може повернутися до вас. Мені здається, ми І, вже... вибачте, я закінчу, мене останнє. Я просто речення. вже забув, про що ви сказали. Я я нагадаю. вам. Середній палець. Дивіться, коли буде проведена прокуратура. про ОАСК, про САП, САП, про середній палець, Це про ДБР. Багато Ні, питань. Щодо реформ. Я не завершив. Ще одне Коли питання. буде проведена Окей. правоохоронна реформа, адже ви не все життя зможете використовувати Правоохоронна, ви маєте на увазі судова реформа, Дивіться. чи інша реформа Я правоохоронних ж тому органів? попросив, щоб ви мені дали завершити. Вибачте, будь ласка. Добре, дивіться, коли буде проведена судова реформа і коли буде проведена правоохоронна реформа, адже ви не все життя зможете використовувати гвинтокрили ДСНС у приватних цілях. Що є у приватності? Використовувати гвинтокрили ДСНС у приватних цілях. Себе чуєте, що ви кажете? Так. Колего, Ми давайте, що, в давайте різних- зведемо це. в різних державах живемо? Давайте залишимо гвинтокрили на наступну групу і Та може раді щоб Богу. про судову Я і готовий правоохоронну до реформу. ваших Да. питань. Перше, щодо судової реформи, ви знаєте прекрасно, що проголосовані головні, я вважаю, головні фундаментальні закони про Вищу кваліфікаційну комісію суддів і Вищу раду правосуддя. І ви прекрасно знаєте, що це моя ініціатива, і ви прекрасно знаєте, що голосувала за них, за ці закони, саме партія «Слуга народу». Ну і ще там депутати деяких груп. Тому монобільшість відповіла на питання щодо голосування. Далі її треба впроваджувати в життя. Ви знаєте прекрасно щодо змісту цих законів, що там є міжнародники, і вони мають майже виключне право формулювати і констатувати вже список, реальний список очищення судової влади. Ви це прекрасно знаєте, тому ваше запитання щодо закінчення судової реформи звучить як запитання до наших міжнародних партнерів. Я дав повністю незалежну можливість відношення до реформи судового устрою в нашій державі. Це перше. Є ще декілька законів. Там є закони про мірових суддів, ви знаєте, потім є закон судоприсяжних, декілька законів. Вони важливі, онлайн-суд, вони важливі, вони дуже важливі, і для людей важливі, і для сучасності важливі, для партнерів важливі, перш за все для українців важливі. Але найскладніші закони, що стосуються держави і судової реформи, це ВРП, ВККС, вони проголосовані саме в тому форматі, в якому ми домовлялись і з українським суспільством, і з нашими суддями не всі готові були, і з нашими міжнародними партнерами. Впровадження, до речі, цієї реформи було із-за підтримки Офісу президента. І в Офісі президента саме товариш Татаров, про якого ви говорите, займався цим, і він, і Смірнов, з міжнародниками, не знаю, хто з них більше, тим не менше. Вони відповідальні були за цей напрямок. А також партія «Слуга народу», а саме пан Іонушес і пан Костін. Це люди, які в щоденному режимі займалися цими законами. Важливо, саме ця партія проголосувала судову реформу. Далі, що стосується ОАСК, я вам сказав, що це дуже непросто. Якщо б було проголосований ОАСК в тому чи іншому виді дуже швидко, було б поламана, я вважаю, Верховна Рада, і не було б закону про Вищу раду правосуддя і Вищу кваліфікаційну комісію. Отака шахова гра.
Я знову вам кажу, що там не тільки я приймаю рішення, ви повинні зрозуміти. Це велика гра. Велика. Для мене вона серйозна. Для когось це гра. Тим не менше, не просто впроваджувати реформи. Чимось тимчасово поступаєшся. Тощо. Коли черга у вас? Тощо. Розумієте? Є багато кроків. Не тільки від мене. Від мене те, що залежало. Я подав цей закон. А далі є різні важливі і неважливі інструменти або можливості. Все це буде зроблено. Якщо я вам сказав, що судову реформу, всі закони, які були спрямовані від нас до Верховної Ради України, як би не було складно, ми все це доведемо до кінця. Я так вважаю. Щодо середнього пальця, чесно кажучи, мені здається, що там відео знаходили чи не знаходили, це ж в прямому ефірі було. Тому дуже такий незвичний для мене запитання. Це ж в Раді було. Це ж транслювали, це ж ви там всі знаходились. Не ви особисто, я маю на увазі журналісти, і саме вони це зняли, і саме вони це показали. А при чому тут Державне бюро розслідування? Зовсім зрозуміло запитання. Це що стосується взяточника Лереса, ви маєте на увазі? Ні, це щодо Трухіна, ДТП Трухіна. Що стосується Трухіна. У мене у сумо, я сам не розумію, чому не була зроблена чи не закінчена, мені сказали. Я запитав, а в чому питання? Тому що десь читаю, які засоби масової інформації постійно запитують. Було ДТП, я вважаю, нічого тут страшного немає, це ДТП. Тим не менш, не хочу звертати на це велику увагу. Чому немає Відеоекспертизи. експертизи? Да. Я знаю, що була експертиза, і вона найближчим часом повинна бути. Я так розумію, що повинна бути експертиза, а потім вже результат. А що має експертиза ця виявити? Чи був він за кермом? Я так розумію, що да, що в цьому було питання. Чи була людина за кермом, чи ні, тому що є відео, я так розумію, частково відео говорить про те, що його за кермом не було, а потім, я так розумію, що були великі запити у засобах масової інформації, чи була людина ця за кермом або ні. І я так розумію, вони спрямували всю інформацію до експертизи. Тобто частково відео є, правильно Якщо розумію? дозволите, чесно сказали. давайте поважати колег, Але чому які воно не будуть після опубліковано? вас. Воно було. Якесь було відео. Ні. Я це не знаю. А щодо САПу? Щодо САПу? Да. Обрання голови. Щодо САП, обрання голови, я знаю, що до мене звертались наші західні партнери. Я маю на увазі, що посли, вони бачать, що ми просуваємось вперед. Я дуже хочу, правда, дуже хочу, щоб ми до кінця року змогли обрати керівника САП. Я повністю це підтримую. Я знаю, там є фіналісти. Чому тоді А який тиск з боку офісу, я не зовсім розумію. вчора було засідання і воно Зірвали. проігнорувало Мені сказали, частину. Ні. Мені сказали, що не було кворуму, хтось там захворів. Я не знаю. Дивіться, я ж не Чому я можу. про людей Татарова кажу? Це ж вони якраз і захворіли. Дивіться, я не знаю про це. Хто там люди Татарова, там немає людей офісу. Дивіться, давайте будемо чесні. Сьогодні, якщо ви запитаєте наших шановних послів, вони вам скажуть відверто. Вони вам скажуть, завдяки кому просувається і реформа САП. Дякую, пане президенте. Да. Про гелікоптери Дякую. ДСНС можемо залишити на наступну групу. Як скажете. Можемо і про можемо гелікоптери. наступну групу запрошувати, будь ласка. Дякую. Дуже дякую. До зустрічі. До свидання. Ну, а що ти зробиш?
Слово имели. Не, ну я понимаю. Не, не надо больше стоять. Я же стою ждать все время. Мені скажете в ухо, так, коли ми зможемо продовжувати чи ні? Доброго дня. Добрий Да, день. готові. Давайте. Доброго дня. Так. А може когось. Давайте запросимо. Якщо можемо, помінятися сюди поближче, щоб у нас місце не було порожнім, будь ласка, хтось. Щоб, може, пані Наташу, якщо можна сюди, так? Можна ще одну хвилину? Так, звичайно. Я дуже швидко. Да, поки зараз, коли президент повернеться, я поки попрошу вас, колеги, поважати все ж тих, хто буде після вас. Ви всі авторитетні, дуже досвідчені журналісти. Поважати наш таймінг, тому що ми плануємо завершити о 15-й, а у нас тільки перша група, перші 6-7 людей, ми говорили понад. Все, можемо продовжувати одразу в ефірі. Пані Наташо, я так розумію, вас дуже зачепили слова, да? Розмова в попередній групі. Хочете підхопити? Зрозуміло, я уважно слухала і мене зачепила, але я трошки хочу про інше спитати. Мене, пане президенте, вітаю вас. Мене цікавить робота державних інститутів. Ряд депутатів з різних фракцій, в тому числі і голов фракції, говорять в прямих ефірах, в тому числі і в моїх ефірах, про те, що перед ключовими голосуваннями їх запрошують в офіс президента, і там на них чинять тиск, щоб їх фракції вони самі голосували тим чи іншим чином. Ряд депутатів кажуть, що це робить пан Єрмак, і на деяких зустрічах і ви присутні. У зв'язку з цим хочу спитати. Та ж проблема є, скажімо, там з дискусією підміни роботи РНБО судової гілки влади. Та ж проблема є з підміною роботи Кабміну з Офісу президента. Тому я хочу вас спитати, чи не тривожить вас це як гаранта Конституції? Дякую за запитання, Наталя. Що стосується багатьох фракцій, одразу вам відповім брехня. Я не зустрічаюсь з жодною фракцією, окрім представників фракції «Слуга народу». Тому я вам одразу хочу сказати, що вам
мені здається, не варто зустрічатися з тими людьми, які вам дають таку інформацію, тому що потім ви цю інформацію... Ні, можна відповім? Окей, це є не кулуарно. Я маю на увазі у тому числі питання прямого ефіру, тому що ці люди розповсюджують фейки, значить вони і розповсюджують фейки щодо інших питань. Це дуже важливо, підбурюючи людей. Що стосується фракції «Слуга народу», я зустрічаюся з лідером нашої фракції, з Давидом Арахамі. Я зустрічаюсь з головами комітетів, я зустрічався з Олександром, коли він був Олександром Корнієнко, коли він був керівником партії. А також ми зустрічаємось з деякими міністрами. Як це відбувається? Раз на тиждень у мене є нарада. Ми говоримо про питання, які ми будемо обговорювати на засіданнях Верховної Ради. Що відбувається? Показується список, показується лист. Там збирається дуже багато людей. Показується лист наших обіцянок. Далі є напрацювання в трійках, вони так називаються. Це програма президента, програма партії «Слуга народу» і програма Кабміну. Воно все співпадає, це розбивається на дні. Там все дуже чітко, там є свій окремий менеджмент цієї структури. Дні, закони, сесійні тижні, тижні працювання в комітетах. Все це обов'язково підбиваються підсумки. Ми говоримо, обов'язково відбувається. Підбуваються підсумки, ми говоримо, де ми втрачаємо час, де ми вже втратили час, де є закони, які завдяки саме тим фракціям, про які ви сказали, вони накопичують тисячі поправок. І це велика проблема. Тисячі поправок, і ми не можемо прийняти, наприклад, бюджет. От, наприклад, зараз важливий момент, ми всі збирали щодо прийняття голосування бюджету. Чому інші фракції не хочуть голосувати бюджет? Дуже просто, це проста, найпотужніша дестабілізація в парламенті. Ви розумієте, чому? Да? Тому що тоді ми будемо голосувати постатейно. Постатейно для чого це відбувається? Щоб були затримання заробітних плат всім окремо. Вчителі, я вже не говорю про програмні речі, там, будівництва тощо. Ось і все. Тому ніяких наказів. У нас є план. У нас є обіцянки, а обіцянки реалізуються через Верховну Раду України, через законодавство, а потім це законодавство йде в Кабмін і реалізовує менеджмент. Чому ми зустрічаємося разом? Іноді затримання, Наталія, є не тільки в законодавчих ініціативах, в наших законодавчих обіцянках, а є на рівні Кабміну. Є такі затримання, да, коли закон вже проголосовано, прийшло туди, а там підзаконку будують вже рік. Дуже складно було, наприклад, з землею. Спочатку був тиск на вулицях, люди не хотіли. Потім був тиск, тисячі поправок від тих самих фракцій щодо земельної реформи, а там було аж 10. Чай? Кава? Дякую. Ага. Всім? Окей. Потім це відбувалося в Верховній Раді України, а потім це перейшло на рівень міністерства, і там також було ускладнення, але ми проходимо через цей тернистий шлях. Отже, ви вважаєте, що тиску з Офісу президента на Кабмін, на Верховну Раду Давайте ще раз. Тиску з Офісу президента на Верховну Раду, я так як не зустрічаюсь з лідерами інших фракцій. Цього тиску не має бути і не... Мені здається, він також не зустрічається з лідерами інших фракцій. У них була якась розмова, пам'ятаєте, з кимось, мені здається, з Юлією Володимирівною, про щось вони говорили, про якісь законодавчі ініціативи. Да? Відбуваються розмови іноді щодо підтримки або не підтримки того чи іншого закону. Мені здається, це звичайно парламентська робота. Мені здається, таких розмов більше у Давида Арахамі набагато. І це, вибачте, просто щоб люди розуміли, як це відбувається. Є закон, його підтримують або не підтримують. Ініційований «Слугою народу», значить його не підтримують. Але іноді це складно, тому що тиснуть на багатьох депутатів в партії «Слуга народу». Тоді також є питання до деяких депутатів з інших партій, а чому вони не підтримують, наприклад, ту саму земельну реформу, або банківський закон. В чому питання? Або на питання тих чи інших податків, або питання бюджету.
Треба домовитися з усіма, тому що від всіх залежить прийняття цього законопроекту. І Давід тут більше спілкується з усіма, тому що простіше всього спілкуватися саме в Верховній Раді України. Вони там знаходяться і спілкуються. А навіщо тіньові складні розмови, якщо вони там щодня говорять про це? І дуже коротко, впродовж, я дуже Як- коротко, якщо я не можна, можу не відреагувати на те, поважайте що було колег в першу після вас, годину. так. А що було в першому? А ви сказали, що Савіку Шустеру сказали, що там він працює на олігарха, і що це пропагандистська площадка, і це сказав публічно журналістам пан Подоляк там внизу. Я хочу вас питати, як ви вважаєте, на нашому каналі працює багато заслужених, талановитих людей, і які багато років в медіа. Як ви вважаєте, чи не здійснюєте ви тиск на журналістів, коли ви говорите про канал? У вас прес-секретар Окей. цього каналу. Можна відповісти? Так. Дуже дякую. Перше, я не сказав, що Савік пропагандист. Зараз ви зманіпулювали, зараз ви збрехали. Я вам, до речі, хотів би попросити, що... Хоча я вибачаюсь. Ви сказали тільки, що я сказав, а потім сказав ваш раз. Я хочу з вами не сперечатися, Наталя. Я хочу, щоб ви зрозуміли, я президент України не просто так, тому що я не просто кидаю якісь слова. Я слідкую за своїми словами, іноді зайві бувають слова, і слідкую за вашими. Я не сказав, що пан Шустер пропагандист. Раз. Я не сказав, що на вашому каналі, а ви не працюєте на каналі України, ви на каналі Україна-24. Я говорив про програму «Свобода слова». Це друга ваша маніпуляція. Третє, щодо заслужених журналістів, я поважаю всіх заслужених журналістів з будь-якого каналу в Україні. Я багатьох з них знаю. Є багато журналістів, наприклад, у яких була своя думка і риторика товариша Медведчука. Дуже заслужений журналіст, які з цією риторикою просто сіли на потяг, в якому просто, скажімо так, дорожче купе. І приїхали к товаришу на інший канал. Але це їх вибір. Я не сказав, що ці люди чи канал ваш Україна, він пропагандистський. Жодного такого я не пам'ятаю. Хоча, якщо ви так говорите, треба про це почати розмовляти. Тут є ще один опозиційний телеканал, якщо я можу так сказати, підхопити. Добрий день, Анна Мірошниченко, П'ятий канал. Дуже ліричний початок. Мені хотілося б, знаєте, висловити солідарність з тими журналістами, які не потрапили на цю прес-конференцію. І хотілося, щоб надалі мали змогу всі поставити питання президентові, щоб за цим столом моїх колег було більше. Це таке ліричне. Моє питання наступне. Пам'ятаєте, Віктор Янукович у нас був президент. 8 років тому він не наважився звільнити пана Захарченка, міністра внутрішніх справ. Ви його пам'ятаєте. Тоді за 3 місяці де дівся той Захарченко і Янукович разом з ним? Погрожуєте? Ні, я нікому не погрожую. Слава Богу. Питання наступне. Зараз складається така ситуація, що ми бачимо прізвище пана Єрмака в заголовках ЗМІ дуже часто. Він потрапляє в скандали від Вагнер-гейту до святкування свого дня народження. Чи робите ви якісь висновки з цього приводу? Бо складається враження, що між командою і думкою суспільства ви обираєте свою команду. Чи робите ви якісь висновки з тих скандалів, які трапляє голова вашого офісу? Дякую вам за запитання. Я не вважаю, що ваша особиста думка – це думка суспільства. І не вважаю, що моя особиста думка – це думка суспільства. Принаймні, суспільство мені дало можливості говорити свої думки і приймати рішення своєю підтримкою на виборах. Тому я вважаю, що у мене є повноваження щодо призначення тих чи інших людей з моєї команди. З паном Єрмаком говорять керівництво на сьогодні не просто в діалозі, а в дуже потужному діалозі. Керівництво найкращих розвідок різних держав, повірте, всіх наших партнерів, також голови апаратів різних президентів. Його знають повністю. Його телефон, повірте мені, слухали і чули все керівництво, всіх цих розвідок. Вони б не сіли за один стіл з ним. Це перше. Друге, ви говорите про, порівнюєте Єрмака з Захарченком. Я не порівнюю, ви нагадали цю історію, абсолютно не порівнюю. А навіщо ви мені нагадуєте? Ви ж не просто, ви розумна людина. Давайте я вам відповім. Не треба порівнювати історію Захарченка і Єрмака. Перше, Єрмак не вбивав людей,
і не давав такі команди. Друге, пан Єрмак навпаки повертав людей, яких власник вашого, до речі, каналу, колишній президент, пан товариш все-таки Петро Порошенко, яких він повинен був, згідно своїх тих чи інших операцій, повернути додому. І це зробив Єрмак. Він повертав моряків, він займався обміном, він дійсно провів разом з багатьма колегами, провів, я вважаю, дуже важливі операції. Більше 100 людей були повернуті після нашої нормандської зустрічі. Тому я вважаю, що це недоцільно втрачати потужну людину тільки тому, що пану Петру він не подобається. Що стосується, Пан Петро, тому це що ж перед вами не Петро Порошенко сидить, а зовсім інша людина. Не його а представляю. я ж вам просто відповідаю. Що стосується ситуації з вагнерівцями, мені здається, я тільки що повністю детально розповів вам про цю ситуацію. І він не приймав, нікому не приказував, не давав і не мав і можливості, і він не має ні повноважень говорити про акцептування тієї чи іншої операції. Ну, чесно кажучи, про вагнерівців, мені здається, я дуже детально вам розповів, як це відбулося. І це є моє ставлення. І ось і все, шановна Анна Мірошнич. Юрій Бутусов присвятив дуже багато часу операції вагнерівців. Чи може у вас будуть якісь уточнюючі запитання, чи якесь інше? Пане Верховний Головнокомандувач, Здравствуйте. 16 червня 2020 року ви призначили на нову посаду начальника комітету по розвідці, тобто керівника всієї розвідки, Руслана Демченка. Це колишній заступник міністра закордонних справ часів Януковича, співавтор ганебних харківських угод, які віддали Крим росіянам. Це людина, яку ви призначили всупереч закону о люстрації і незаконно викреслили з списку люстрованих. Після його призначення 1 липня була одразу провалена спецоперація по постачанню клістронів в Україну. 8 липня провалена спецоперація ГУРМО по Яка захопленню перша? тюрми. Яка перша, вибачте? По постачанню клістронів. услышав. Да. Збройні сили писали в Фейсбуці, може ви бачили. знаю. Дякую. Да. І 8 липня був провал спецоперації по захопленню тюрми «Ізоляція». Була теж затримана наша група розкрита ГУРМО. І вже 29 липня була провалена спецоперація по вагнерівцям. Вже після звільнення пана Бурби, в тому ж 2020 році, було провалено ще кілька спецоперацій ГУРМО, вже без Бурби. Щодо Білорусі... Тобто до цього всі провали, про які ви сказали, чи правильно я розумію питання, це за ці провали відповідав Бурба, правильно я Ви розумію? мені не дали задати запитання, пане президент. Їх будь дуже ласка. багато. Послухайте, я вам ще нічого не запитав. Я вам просто викладаю факти, які ви мали б як головнокомандувач знати. Але Я сподіваюся... верховний головнокомандувач. Да, дуже важливо. Я зможу закінчити? Ви дослухаєте? Просто це різні речі. Головнокомандувач і верховний головнокомандувач. Я дуже просто радий, що ви вже пояснюю, вивчили це. Це дуже різні добре. речі. Значить, і я закінчу все ж таки, бо люди мають знати, щоб я зміг сформулювати вам питання. Так ось, Будь ласка. вже після звільнення Бурби були теж провалено кілька спецоперацій ГУРМО. 4 Які? грудня 2020 року на кордоні України та Росії потрапив в засідку і загинув від росіян, на жаль, співробітник ГУРМО Євген Голубів. І його тіло дуже тривалий час не могли забрати з Росії. Тобто ці провали носять системний характер. Жодного розслідування цих провалів нема, жодних висновків нема. І я хотів би вас запитати, після цих випадків, після цих провалів, без всяких розслідувань було звільнено 5 керівників ГУРМО, 7 співробітників ГУРМО затримано. Серед них є люди, які вивезли сюди в Україну Цемаха, завдяки чому ви змогли зробити обмін, до речі. Люди, які знищували Захарченка, Моторолу, Гіві. І в мене таке питання, чи не соромно вам, Верховному Головнокомандувачу, що ви тут в прямому ефірі використовуєте свій статус, щоб зганьбити військовослужбовців, щоб щось сказати людям, які не можуть вам тут відповісти в прямому ефірі, і замість того покриваєте таких людей
які не воювали, свою відповідальність покриваєте, ніщо про себе не говорите про відповідальність Юрію, ну, і Єрмака, ваші запитання і про ви Руслана поставили. Давайте не Демченка, будете- відвертого давайте ми зрадника будемо без України, оціночних суджень. да, і Завершуйте, відвертого будь ласка. зрадника України, який працює на росіян, пов'язаний з ними, якого ви незаконно призначили на посаду під час війни. Закінчили? Да. Можна відповідати? Дякую, будь ласка. Щодо харківських угод, ви знаєте, що я на засіданні Ради національної безпеки і оборони підняв це питання, активізував це питання. Чому ви раніше до цього не піднімали це питання, мені невідомо. Щодо Харкова, можна відповісти? Ви ж монолог Бутусова, ми ж почули? Можна іншу відповідь? Можна мати, скажімо так, можна мати іншу точку зору? Дякую. Щодо Руслана Демченка, коли я став президентом України, у людини, яку ви постійно підтримуєте, товариша Порошенка, у цієї людини Руслан Демченко працював в адміністрації президента. В адміністрації президента він його начебто сховав, тому що він не міг. Одна риторика у нього таке біполярне роздвоєння. Одна риторика у нього була проти всіх, що працював при Януковичі, а інша риторика у нього була, він ховав людей, тобто Бурбу в розвідку, далі Демченка залишити в адміністрації президента. І саме з ним він робив ті чи інші розмови, нормандських зустрічей і ті чи інші мінські угоди, щоб ви знали. На посаді зама міністра закордонних справ він не підписував ніякі харківські угоди, але про це є правоохоронні органи, пускай розслідують, він дає показання правоохоронних органів. До речі, люди, мені здається, що пан Єлісєєв також був замміністром закордонних справ, який працює в команді Петра Олексійовича. А також пан Клімкін, наскільки мені відомо, також був замом міністра закордонних справ. Зверніть на це увагу. Всі вони після харківських угод працювали саме там, у владі Петра Олексійовича Порошенка. Я вважаю, що нічого страшного, тому що вони були замміністрів, вони виконували свою роботу, але не ставили підпис під харківськими угодами. Мало того, пан Демченко, не хочу його виправдовувати, але він навіть не доповідав це Верховній Раді України, де, мені здається, доповідав тоді міністр закордонних справ пан Грищенко. Мені здається, прізвище я його ніколи не бачив, тивний меч. І голосувала тоді Верховна Рада України, голосували всі депутати і всі ці люди, які зараз піднімають на телеканалах різних, на ваших, так далі, на різних, піднімають це питання, вони всі також голосували за харківські угоди, приймали участь. Но до того, щоб розглядати це питання на засіданнях Ради національної безпеки і оборони, вони, на жаль, не піднімали питання. І ви також не піднімали. Щодо пана Демченка, чи щодо питання втрати Криму, ну, давайте чесно, ви ж постійно працюєте з товаришем Турчином, це ж правда. Правда. Так от пан Турчинов розглядається, мені здається, я його не звинувачую, одна з тих людей, яка втратила Крим. А пан Порошенко – одна з тих людей, яка втратила Донбас. Ось і все. Це моя думка. Думка і впевнена думка більшості суспільства. Це я вам відповідаю, щодо Крим росіянам віддав Демченко. Чиста маніпуляція. Далі, що стосується, дивіться, просто я не можу вам сказати прізвища людей, які займалися Цемахом і всіма тими вбивцями, тому що просто не маю права. Я знаю, хто цим займався. І ми бережемо ці прізвища. Я знаю, хто реально керував цією операцією. Я знаю кожного, розумієте? Я знаю реального керівника. І де ці люди заховані, залиште мені. І не називайте, будь ласка, прилюдно тих людей, хто звільнено, що вони керували поверненням Цемаха тощо. Добре? Це я вам відповів на це питання. А тепер найголовніше. Пан Бутусов. Ви мені кажете про відповідальність за життя людей, відповідальність за смерті людей. За останній тиждень щоденно 2-3 міжнародні розмови у мене, включаючи керівництво Євросоюзу і інших держав, Сполучених Штатів, Британії,
Франції, Німеччині я проводу через вас. Проводжу. Розказати чому? Поясню. Ви перша людина, яка показала інформацію щодо відповіді нашого українського дрону по незаконним формуванням, збройним формуванням на тимчасово окупованому Донбасі. Ви викладаєте таку інформацію, господин Бутус, так само, як і ви зливали інформацію щодо пана Бурби. І хочу вам нагадати, коли ви пишете щось там про олігархів тощо, хто мене підтримує, які там союзники, хочу вам нагадати. Когда я стал президентом, говорили мы с вами по-русски тогда. Этот момент я помню. Я ведь с вами встречался в офисе студии «Квартал 95». И вас ко мне привели товарищ Богдан. Он сказал мне, вот человек, который работал на Игоря Валерьевича Коломойского, когда тот, и на Корбана, когда тот защищал Днепропетровскую область. Я сказал, я не делю людей, кто на кого работал. Я не делю, не надо улыбаться. Я вам сразу тогда сказал, там сидели товарищ Рябошапка, который был адвокатом Коломойского. Это потом он начал выступать и говорить, на каких мы олигархов працюем. А я сказал, вы мне все равно, на кого работали, давайте делать сильную команду. И по какой-то причине тогда мы были с вами в нормальном диалоге, как строить страну. Какие есть вопросы в Министерстве обороны. Но вам не дали ніякої посади, пан Бутусов. І це правда. На це ви і розозлись. Інших причин я не знаю. Є ще одна причина. Ну зря вы смеетесь. Это же правда. Чистая правда. Я вам говорю чистую правду. По поводу дрона я вам сказал правду. Так я вам скажу, на вашей совести гибели людей. После этого сколько было на нас атак и бомб, сброшенных дронами. А тепер, що стосується ще одного дуже важливого моменту, мені здається. Коли ви почали говорити про Раду національної безпеки і оборони, ми ж з вами розуміємо, хто є з вами партнерами. Ми розуміємо? Так випадково вийшло. Так як я цими питаннями, чесно кажучи, я довіряю нашим органам, іноді є помилки. Був список контрабандистів. Ви прекрасно розумієте, про що я зараз говорю. Список контрабандистів, на яких ввели Рада національної безпеки і оборони, ввела санкції. Один із цих контрабандистів, співвласник чи спонсор ваш, не буду казати прізвище, ви його знаєте. Це разом з Порошенко, Турчиновим і Коломойським, так? Це скільки ще Я не сказав, власників... що співвласники з вами Турчинов. Я не сказав, що співвласники з вами пан Коломойський. Трошки плутаєтесь в показах, пане президенте. Покази можете ви надавати. Я президент Про України. вагнерівців щось вам важко говорити. Давайте продовжуємо. Вагнерівців? Пане Я Юрію, вам давайте не відповів все переводити про це на вагнерівців. особисте, давайте притримуватися. Від пана Бурби ви отримали інформацію і злили цю інформацію. Скажіть правду людям, скажіть. Ви людина, яка отримала розповсюдження інформації було Бурбою, коли він працював в розвідці. Ви цю інформацію отримали і виложили. Це правда? Скажіть правду один раз. Можна? Дуже дякую вам за запитання. Дякую. Так ось, я вам зараз докладно розповім. Мені не потрібно докладно. Я вас запитав. Я вам розповім, да. Так ось, ви маєте знати, бо ви нічого не знаєте, і дуже багато брехні про зрив спецоперації репліку, і ми підемо далі на наступне запитання. Я вам хочу сказати, що все, що ви тут розповіли, брехня. Ви це говорите для того, щоб не відповідати за себе, за Єрмака, за Демченка, де ви порушили закон про люстрацію і призначили російського агента. Тому ваша тактика така: обріхати людей, які про щось пишуть, видумати кучу балачок, і оскільки ви користуєтесь таким коротким форматом, просто собі весело піти, новий жарт кварталу 95. Так от я вам хочу сказати, ваша брехня всім вже дуже добре видна. Я вам хочу сказати, на відміну від вас, від Єрмака, від Демченка, від інших людей, які були присутні і мають відповідати за провал спецоперації та інших спецоперацій ГУРМО, я одразу дав покази ще в вересні 2020 року в Державному бюро розслідувань. Тому я дуже прошу, щоб усі ваші фантазії, які ви тут розповсюджуєте на всю страну, ви хоча б один раз розповіли на допиті слідчому і припинили цю брехню, бо керівництво державою під час війни – це не квартал,
Все, І вам Юрію, треба це дякую. Пане вивчити президенте, нарешті. відповідайте, Дуже і соромно. Далі підемо на Вам про ваш наступне сором запитання. сказати нема Пане чого. Юрію, Про давайте вашу без оціночних відповідальність. суджень, будь Дуже ласка, прикро, відповідайте, пане президенте. і ми будемо йти далі на наступні запитання. Давайте далі. Все, йдемо далі. Добре. Олександра, якщо можна. Знаєте, важко говорити після такої емоційної розмови, от що спитати. Хотілося б дійсно, знаєте, спитати про такі речі більш стратегічні. Значить, ви говорили сьогодні про атаку інформаційну, які йдуть на президента з боку телеканалів, олігархів і так далі. Не називаючи це війною, а просто атаки на владу. І дійсно все це пов'язують з законом про олігархів, який ми всі знаємо, Чиста пам'ятаємо. правда. Абсолютно, це правда. Всі це бачать. Да, так от, і там в законі прописані ті речі, які там, є ознаки олігархату і так далі. От мені цікаво від вас дізнатись, з вашої точки зору, може більш докладно, що з вашої точки зору багата людина, бізнесмен, не має робити, для того, щоб не зашкодити державі. Тобто, не займається політикою. Да? От, що таке займатися політикою? Медіа. В якому сенсі це політичне медіа? Це інформаційні програми, які він курує, які висловлюють його там, точку зору, наприклад. Да? Чи це просто там утримання каналів, які, як відомо, не всі приносять прибуток, а точніше вони збиткові, тому він їх отримує. От для того, щоб, може, бізнесмени розуміли, що, ребята, оце червоні лінії для влади, які ви для того, щоб не потрапляти, переходити не можете. От можете сказати, там, зарплату депутатам платити, зрозуміло, так? Дякую. По-перше, я не вважаю, що це червоні лінії для великого бізнесу. Я вважаю, що це для будь-якої людини червоні лінії, тому що вона повинна розуміти, що у нас свободна країна, і не треба на думку людей впливати завдяки тому, що у тебе щось є. Наприклад, у тебе є великий контроль над великою кількістю людей завдяки великої кількості підприємств. Ти не можеш їм казати голосувати за ту чи іншу людину і давати за це заробітну плату чи затримувати її. Мені здається, це правильно. Друга історія, ти як бізнесмен не повинен брати участь в принципі в виборах. Якщо ти, будь ласка, але ти не можеш впливати на людей. У тебе більше грошей. А що таке вибори? Вибори, це ми розуміємо, це медійна історія, перш за все. І працювати треба на ділянках, в містечках, в місцях, ОТГ тощо. У тебе дуже великі гроші. Ти впливаєш, розказуючи людям, що ця людина, вона багато зробила. Тобто ти впливаєш на вибір людей. Не маєш права. Далі, ти не маєш права фінансувати страйки. Страйки, будь ласка, свободно, люди приходять. У нас немає законодавства, яке регулює платні ці страйки, не платні ці страйки, яке покарання за те, що хтось роздає гроші. Немає цього законодавства. І, я не знаю, потрібно чи ні, це нехай вирішують вже законодавці, Верховній Раді України. Але ти не маєш права підбурювати населення, роздавати гроші. Країні важко, люди приходять, так, якісь бабусі, тощо. Ми знаємо деякі партії, які організовують страйки там, де дуже багато літніх людей. Да? Ми розуміємо, про що ми говоримо. Прийдуть люди, їм дали по 1000 гривень, у них пенсія, наприклад, 5-6 тисяч гривень. Да, не вийдуть, вони вийдуть з плакатами. А для тебе що потрібно? Для тебе потрібна картинка. Просто картинка. Поле для того, щоб інформувати людей, яким потім користуються багато людей. Навіть тих, хто з присутніх тут. Третє, ти не маєш права купувати депутатів всередині. Як це можна купувати людей? Це ж рабство. Що це відбувається? Є зрозумілі поняття, як люди обирають ту чи іншу людину. Люди повинні бачити реальність, що це за людина. Люди повинні бачити кроки цієї людини. Ми не можемо жити в задзеркалі. Тобто в медіа показують одну картину, наприклад, в реальності картина інша. Не можеш впливати на думку людей. Ось що я маю на увазі. Це не можна. Це не значить, що не повинно бути новин чи політика, будь ласка. Але якщо це свободно, і чесно, якщо ведучі ті чи інші, чи власники тих чи інших інтернет-сайтів не просто кричать, сидячи за столом, а реально показують людям думки різних людей. Не тільки свою думку через те, що ця людина заангажована тією чи іншою групою. Мені здається, це справедливо.
Ось і все. Якщо немає впливу, супер. У нас є такі багаті люди. Ну це круто. Ну давай робочі місця, ну розвивай. Держава дуже зацікавлена, тому що сьогодні знайти інвестиції в державу міжнародні дуже складно. А внутрішні інвестиції, вони є. Ці гроші, вони є. Треба реінвестувати. Говоріть, будь ласка, про податкові пільги. Окей. Давайте говорити про структуру, давайте говорити про складнощі у нас є з Міжнародним валютним фондом через там, налог на виведений капітал, да, НВК. Але тим не менш можна показати інші речі, які призведуть до того самого, щоб більше інвестували. На руках людей так кажуть, що у нас там біля 10 сьогодні деяких людей є там неінвестованих, там 10-20 мільярдів. Великі гроші. Ми іноді очікуємо підтримки від Міжнародного валютного фонду. І хочу, до речі, подякувати. Ми домовились, слава Богу, підписали, отримали транш. Але тим не менш, ми іноді очікуємо ці гроші, а вони є в державі. Вони є у людей, яких є громадянами України. Чому ні? Але будувати свою окрему таку, знаєте, державку всередині держави Україна, мені здається, це неправильно. І це на все впливає. Це значить, що якщо тебе щось не влаштовує, да? Якщо тебе не влаштовує щось, ти у будь-який момент можеш перекрити кисень державі, тому чи іншому міністерству, сказати, як це потрібно, погрожувати, що завтра буде енергетична криза, там, просто припинити, наприклад, опалення тієї чи іншої домівки або селища. Ти не маєш права шантажувати суспільство, шантажувати народ України. Навпаки, відповідальними за зрив опалювального сезону повинна бути і держава, і ти. Ми ж з тобою разом. Ось що мені здається. Так це вихід. А в чому питання? В чому питання? Хтось сказав, що забере власність? Хтось сказав, що забере, що не можна новини? Хтось сказав, що забере телеканал? Ніхто це не говорить. Люди просять, от, будь ласка, будьте великим бізнесом, заробляйте гроші. А хто що забрав? Якщо всі пишуть, що цифри, які, наприклад, заробив Ахметов, вони збільшились. Ну, а те, що я з Ренатом Леонидовичем не ділю прибыль, як це робив хтось, так що поганого? Все, що я хочу. Давайте стабілізувати ситуацію в державі і всі виклики вирішувати разом. Ось і все. Ось про що цей закон. І я ж зустрічався, як говорять, сильними міра сього. Я ж пояснював, в чому питання цього закону. Я не знаю, як вам, а мені обридло, що говорять, що у нас країна олігархів. Тому перша історія була в цьому законі. Історія іміджова. Саме історія іміджова. Про те, що у нас є можливість, у нас не буде олігархів. Або буде. І всі будуть бачити, скільки їх. Ось і все. Тому що Пане ви Олександр, говорите... я дуже прошу, ми маємо вибачте, якось. вибачте, Давайте, слухайте, колеги, я ж не п'ять Вадим, питань Наталя, задаю. у вас є, Денис, у вас є якісь дотичні до питання до цієї антиолігархічної теми? Чи, давайте, пане Вадим. Я дуже перепрошую, я мушу стежити за таймінгом. Ми вже його перебрали, я думаю, буде справедливо, якщо ми так, як і попередня Це ще група. наполовину Пане навіть президенте, нашої вітаю вас. дискусії. Вітаю. Вадим Колодійчук, обозріватель. У мене два важливих питання. Одне. Ну, послухайте. Будь ласка. Ставили тут Всі по одному, будь ласка. Ви в мене запитуєте? Не моя конференція. Якщо у вас два, то в мене два власне. У мене два питання Оберіть одне, будь ласка. з приводу життя українців. Перше по коронавірусу, друге по ДТП. Я думаю, що все-таки я маю право їх поставити. Перше коротко. 2 роки тому статистика була 1600 смертей в цей час українців. Зараз статистика більше 3. Це офіційні дані. МОЗ публікує, що у нас в середньому 800 українців гине від коронавірусу. У мене одразу коротких декілька питань до вас, пане президенте. Колись ви казали, що... Коротких декілька. Да. Ну ви ж вступали в полеміку. Я з вами в полеміку не буду вступати, повірте. Я не вступав в полеміку. І я не на Мені вас сказали, показував, я що- показував на колег. Мені сказали, що ми можемо відверто поговорити. І я відверто дуже говорю. Ось і все. От скажіть відверто, колись ви казали, що вам приходять смски щоранку зі сходу України.
про загибель. Не тільки, і про ковід також. От про ковід вам приходять, і чи вірите в ту статистику, яку публікує МОЗ? Якщо є підозри, що вона недостовірна, чи хтось має відповідати за це, хтось перевірити її? І як би ви оцінили підготовку до наступної хвилі пандемії, тому що цю ми вже ніби закінчили, але ми бачимо, що смертність у нас рекордна. Дуже дякую вам за запитання. Що стосується інформації, щоранку я отримую. Сьогодні я задоволений тільки однією статистикою, що у нас 273, 275, 300 тисяч вакцин щодня. Це в рази збільшено, ніж тим, як ми починали, і це гарна новина, скажімо так. Я не задоволений кількістю смертей. Можу пояснити, чому така кількість. Вважаю, що Ляшко, в принципі, це на брифінгах робить дуже детально. На жаль, у нас дійсно люди звертаються не через те, що немає кисню цій смерті. Люди, особливо люди поважного віку, вони звертаються в останню мить, в останній момент. Вони не помирають на вулицях, як це було чи є в деяких державах. Вони, на жаль, іноді звертаються, а іноді звертаються в останню мить за день до смерті, коли вони вже вони вдома пройшли такий період, коли можна їм було краще допомогти, або навіть не звертаються. Також у нас велика кількість людей, яка є в цих статистиках, велика кількість людей, яка хворіє іншими хворобами, і на момент їх смертей йде перевірка, і кажуть, що у них, окрім їх смерті, був ковід. При цьому, чи віримо ми в статистику, треба сказати, я хочу одразу сказати, я закінчу про статистику, ще важливий момент, зараз статистика краще, ми бачимо спад захворюваності. Я вважаю, що це так пов'язано із кількістю вакцин, які зроблені. Вакцин достатньо вистачає, їх мільйони зараз є запасу. Але і також спад цієї складної хвилі Дельта, тощо, яка була в Європі раніше. Чому ми там лідери? Європа була раніше лідерами, до нас це трішки пізніше прийшло. Тому хвиля інша у нас може бути, згідно статистики МОЗу, навесні може бути. Що стосується, чи довіряю я цим цифрам, дивіться, є Ляшко, є міністр охорони здоров'я. Я вважаю, що на сьогодні він гарний міністр. І я так вважаю. Я довіряю йому. Я думаю, що можуть бути помилки в статистиці. В статистиці, напевно, можуть бути. Я знаю наших лікарів. Лікарі, вони лікарі, але вони ж все одно, це ж все ми, все наші люди. І серед них багато героїв. Я їм вдячний за щоденну роботу. Але є і момент, коли ви розумієте, що якісь помилки з статистикою може бути, тому що якщо помирає людина і в неї ковід, і значить, що люди, розумієте, лікували ковідних захворілих, у них має бути якісь ще гроші за це. Розумієте, я просто не хочу ображати, тому що я вважаю, що вони зараз номер один. Наші військові лікарі номер один, але є випадки. Так само, як є головні лікарі, у них там є гроші на кисень, вони це не роблять, чи там не роздають якісь додаткові гроші, а потім ми це знаходимо до речі, тут я хочу подякувати засобам масової інформації, тому що з'являється інформація, щось там виникло на Одещині, туди одразу формується група і формує міністр Ляшко, відправляє туди людей, професійних людей. Не довіряти їм, кому тоді довіряти? Ту статистику, що я маю. Коли ми бачимо виклики і бачимо якісь інформаційні з доказами інформації, навіть без доказів, ми дуже часто намагаємось відправити одразу. Ми розмовляємо ввечері, іноді вночі розмовляємо з Ляшко. Це не моя... Дозвольте уточнення, пане президенте. Але вакцинація, ті темпи, які декларувалися, зараз не відповідають. Ми відстаємо. Чи будуть відповідальні офіційно названі, тому що декларувалися одні темпи, зараз ми бачимо інші. Ви ж розумієте, що питання вакцинації є декілька сторін у цього питання.
вакцин вистачає. Вакцин достатньо. Дефіциту вакцин немає. Але вакцинованих мало. Ну, це ж не тільки від держави залежить, від людей. Ви ж самі розумієте, як наші люди відносяться до вакцинації. Зараз було дуже погане становище, 80% були проти. Зараз набагато краще. Зараз люди вакцинуються. Зараз ми додаємо додаткових програм. Але це ж відповідальність людини. Ви ж вакцинована людина. І я вакцинований. Але ви розумієте, суспільство воно різне. Є багато людей, є багато віруючих людей, є багато, як один співробітник в нашому офісі мені розказував, я йому говорю, так чому ти не вакцинуєшся? Він мені каже, що я не вакцинуюсь. Зараз він вакцинований, слава Богу. Він каже, я не вакцинуюсь, тому що моя дружина не вакцинується, я солідарен з нею в цьому випадку. Я кажу, а чому вона не вакцинується? Вона в це не вірить. І він каже, ми чекаємо дитину. Я йому кажу, можна вакцинуватися, немає протипоказання. Будь ласка, вакцинуйтесь. Говорить, ви не... Ну, он по-русски сказал мне, он говорит, вы просто не понимаете, что у них на работе. Все девчонки, ну, молодой коллектив, фирма молодая, все девчонки, они, ну, в общем, они вот находятся в таком возрасте, когда у них еще нет деток. И кто-то им рассказывает постоянно. Да? Это та самая інформаційна політика, що дуже небезпечно. Дуже небезпечно може бути потім проблеми. Тому інформація. Інформація, ви володарі, до речі, інформації. Про це дуже важливо зараз писати, про це треба говорити і підтримувати людей, що це не впливає на людей і не буде жодних проблем з майбутніми дітками. Треба вакцинуватися. Тому більше всього це мобілізація людей. Ми, як можемо, це комунікуємо. Ми самі публічно вакцинуємося і закликаємо всіх, хто може, всіх, хто має таку суспільну думку і суспільну підтримку, повинен, мені здається, повинен чи може робити це публічно. У вас є довіра від тієї чи іншої кількості людей. Вам довіряють, нас довіряють військовим, засобам масової інформації, довіряють. Мені здається, чим більше буде публічно це робитись, тим більше у нас буде в нашій армії провакцинованих, більше буде воїнів. І тоді ці воїни, вони поборють, зможуть виграти війну проти ковіду. Мені так здається. Дякую. Давайте далі, пані Наталю, будь ласка. Чи... Да, господин Зеленский, вас вот много критикуют с тех пор, как вы стали президентом. Я думаю, вы и без меня это заметили. А я попробую немного похвалить вас, поговорить об успехах. Вы один из основателей «Квартала 95». Компания, она производит телесериалы. И вот 2 телесериала «Квартала» прошли с большим успехом в России. Это «100 тысяч минут вместе» и «Папик 2». Вот. Причем одна из серий «Папика» была настолько успешная, что вошла в топ-5 федеральных программ за неделю. Ну, то есть россиянам зашла. Показывал телеканал СТС, русский телеканал СТС «Папик». Им настолько понравилось, что они в субботу крутили 11 часов подряд вот сериал «Квартала». Ну, можно было бы считать это большим успехом, если бы у нас не было войны с Россией. Всегда ведь приятно, когда украинские компании захватывают чужие рынки, зарабатывают там. Вот. Но проблема, и вот ложка дегтя в этой успешной истории в том, что когда вы стали президентом, вы ввели санкции СНБО против телеканала СТС. И всем украинским компаниям запрещено с ним торговать. И даже выполнять обязательства перед телеканалом СТС. Это же русский телеканал. Вот что сделал «Квартал»? Он продал права на свои сериалы шведскому посреднику. И вот этот шведский посредник уже продал в Россию. Таким образом, получается, что «Квартал» зарабатывает деньги на рынке России. Они идут в Швецию, потом, наверное, возвращаются в Украину. Вот как вы полагаете, это теперь всем украинским компаниям можно обходить санкции СНБО через каких-то там посредников? И вот... Как вы считаете, корректно ли будет сравнить, что компания «Квартал 95» президента Зеленского зарабатывает в России, так как зарабатывала, например, компания президента Порошенко, у него же там была липецкая фабрика «Рошен», тоже работала на рынке в России, и вы справедливо критиковали Порошенко прямо на стадионе за это. Вот насколько корректно это будет сравнение?
Спасибо. Давайте, спасибо большое. Во-первых, я не работаю в компании «Студия Квартал 95». При всей моей любви, ну почему, понятно, я в трастовый никакой фонд никуда, я не передавал свою компанию, как сделал это Порошенко, поэтому мне кажется, что он просто уходил от тех или иных, в общем, дивидендов, а сам нормально в разгар войны торговал. Мало того, мне кажется, присутствовала там, значит, эта фабрика, она там стояла, она не продавала куда-то конфеты, а конфеты откуда-то переезжали. Второе, некорректно сравнивать вообще медиапространство с конфетами. Кстати, конфеты эти продавались и на временно оккупированных территориях, полно фотографий и так далее. Жаль, кстати, что вы их не выкладываете. Мне кажется, у вас есть доступ к этому. И эти конфеты продавались в этих сепаратистских полках там, и так далее и тому подобное. Ну, продавались и продавались. Теперь, что касается шведов. С шведами студия «Квартал 95» заключила договор, мне кажется, лет за 10 до начала войны. Мне так кажется. А это наш, ребят, тогда еще наш, был эксклюзивный партнер, проданные права им на мир. Они продают товар студии «Квартал 95» в 40 стран. Вот что, собственно говоря, происходило и происходит, насколько мне известно. Мало того, я вам скажу честно, вот то, что вы назвали, там название какого-то сериала, честно, вот первого. Что 100 тысяч минут вместе и «Папик 2». Я просто не знаю даже, что это такое. 100 тысяч минут вместе. Так я вам скажу честно. Я действительно к этому так отношусь. Я вышел из компании. Бренды, которые мне там принадлежат, вот «Вечерний квартал», там, «Рассмеши комика» и так далее, у меня есть права на эти бренды. А что касается, я не участвую ни в оперативной деятельности, я передал, я все отдал, меня это не интересует. Меня это, конечно, большая любовь к ребятам из «Вечернего квартала», которые очень прекрасно, кстати, критиковали то, о чем вы говорите. Критиковали. Но это же не критика. Критикуют все-таки средства массовой информации. Это была сатира. Это был юмор. Дальше вы мне говорите про каналы с СТС, РНБО. Смотрите, я еще раз говорю, я разделяю абсолютно. Я вышел из бизнеса, я этим не занимаюсь. А вводил я против всего списка. Я даже не знаю, где, что транслируется. А зачем мне это? Я как президент должен защищать свое украинское медиапространство. Кстати, а вот давайте сейчас посмотрим. А хорошо, что сериал «Слуга народа», кстати, шведами был продан русским. Правда, они показали одну серию. Вы знаете, да? То есть, да. Знаете, и выключили прямо из эфира. Им позвонили из Кремля, насколько мне известно, и прямо выключили. Да, чтобы Галустян не стал президентом, понятно. Я не знаю, может, Галустян, а может быть, другие люди. А может быть, те люди, которые сегодня, собственно говоря, которые сегодня находятся за решеткой. Мы не знаем, у кого большое доверие и у кого есть действительно этот шанс. И кто готов на это. И кто на это готов. Поставить свою репутацию. Готов на это и готов отдать свою жизнь. Мы не знаем. Мы не знаем. Вот, поэтому это сложный вопрос, был ли там человек и есть ли вообще там такой человек. Я думаю, что желающих много, а есть ли там человек, который на это пойдет. Вот это очень важный момент. Да, так вот этот сериал там выключили. А я считаю, что он бы там был классной информационной ракетой. Это тот случай, когда поди пойми, что хорошо, что туда информационно попадает, что нет. И так же, как и у нас, ведь у нас же тоже с вами есть каналы, которые там долгое время или до сих пор на YouTube пространстве и транслируют политику Российской Федерации. Правда, они говорят, что это просто другое мнение, поэтому власть против. Почему? Кстати, за что товарищ Бутусов меня, между прочим, хвалил. Раз в своей жизни хвалил по поводу Медведчука. Да что-то там написал, что, мол, неважно, что дальше сделает президент, но вот за это, мол, и так далее. Не сдержал слова, продолжил. Так Давайте не починати. Давайте ми перетягуємо. Як можна так ганебно брехати? Ми не будемо зараз продовжувати дискусію. Будь ласка, пане Денисе, ви отримали? Ви ж маєте відповідати. Цікава людина. Працюєте в одної рамки. Вийдіть за рамки, будьте людиною.
Людина Так ви маєте навчитись Можна відповідати за свої слова. Можна відповісти? Ви відповідати на свої слова зрозумів. маєте. Пане За президенте, не законом, підтримуйте. Пане Юрію, рішеннями будь ласка, держави. будь ласка. А ви Пане все Денисе, цього- пане всього Денисе, що ви отримали жарти відповідь на своє запитання? переробите. Ви знущаєтесь над державою, тим, що ви замість Пане ухвалення Юрію, державних пане рішень, Юрію, законів, дивіться, ви зараз перетворюєте демонструєте на неповагу жарт. до колег, які чекають своєї Це не черги. Будь клоунада, ласка, ви пане маєте Юрію. це зрозуміти, пане президент. Дякую. Я Можна продовжити? Да, будь ласка. Господин Зеленский, Будь ласка. то есть, Тільки не треба брехати так багато. Кожного- Зупиніться, кожного- Юрію, ну вистачить. Зупиніться, будь ласка, я перепрошую. правильно ли я понял? Да. Юр, я не можу підтримати це. І вибачте, будь ласка, пане президенте, за цю маленьку дискусію. Я не можу підтримати цей тренд. Мені соромно. І цей квест, коли там ломи, лідери з громадської думки починають говорити «мені соромно» в обличчя президенту. Тому що мені соромно за все це, от все, що відбувається зараз. Я бачила виступи Тоні Блера, прем'єр-міністра Британії. Я бачила виступи Альберта Гора. Вони говорили про екологію і про освіту. А ми говоримо про чорт зна що. Розумієте? І мусимо жити в цій прекрасній і нещасній країні. А я хочу жити в іншій країні. Я не хочу, щоб президент цієї країни продовжував риторику «стадіон так стадіон». Я не хочу цієї боротьби з Порошенком. Вона обридла всім, Юр. Країна валиться. І треба розуміти це відчуття. Його треба мати. Я перепрошую запитав за про цей провал зрив. спецоперації. Замість того, щоб відповісти мені, сидить людина із посмішкою. Юрій, а ми несе вчора з вами, повну здається, чушь, говорили- про яку він не дав жодних показів. Юрій, ми вчора, правоохоронним здається, органам. вчора говорили з Просто вами про те, що бреше президента нахабно. і Єрмака як будуть можна до цього допитувати в ставитись? Державному бюро Ну, як можна розслідування. про Мені це... здається, І ви Можна починаєте просто знову таке- піднімати цей Наталя, хайп. вибачте, будь ласка, Це ж можна повна відповісти? Я перепрошую. безвідповідальність. Можна відповісти. І продовжує. Ви зараз говорите з президентом України. Припиніть, будь ласка, цю риторику. Ви розмовляєте з президентом України, народно обраним, законно обраним президентом України. Ви зараз не на площі, за гроші з плакатом. Ви зараз сидите за цей стіл. Вас запросили, як лідера думки, про що сказала нам Наталя. Ви запитали, я вам відповів. Ви продовжуєте всіх перебивати і звертаєтесь до мене. Ви кажете про те, що я повинен показання якісь давати. Я відповів повністю за те, що було з вагнерівцем. Я повністю відповіли, ви збрехали. Ви знов. Ви ж не відповідаєте по суті Пані питання. Наталю, будь ласка, Тому- пані тому Наталю, і ваше проблема. запитання до президента давайте зупинимо. Ви Будь ласка, викинули- поважайте всіх. Ні, Я поважайте вибачаюсь. вам. Ця людина Я висунула надав мені важкі звинувачення. Я надав вам час Вона для не репліки. хоче Ви відповідати, відповіли. підтверджувати Я свої надав вам час для звинувачення. репліки. І Я ви- вас не перебував. а він не Ви відповів на відповіли моє питання. президентові. Ви відповіли Чому президентові. президент не Все. відповів на Я моє думаю, ми питання? на цьому можемо завершити. Пані Наталю, будь ласка, завершуйте цю групу, ваше запитання до президента, і на цьому Тобто завершимо. відповідь на питання не важлива, можна Неважливо. брехати далі. Зараз важливо Ага, зберігати все ясно. хронометраж цієї нашої зустрічі. У нас хронометраж ще важливіший, 3 ніж групи правда. попереду. Пані Наталю, будь ласка, ваше запитання Юрій, можна? президенту. Можна? Дякую. Дивіться, я дуже під великим враженням, і в мене були інші запитання, але я, очевидно, поставлю те, яке виникло в зв'язку з цією дискусією. Та, будь ласка. Скажіть, будь ласка, пам'ятаєте ефір «Право на владу», коли ви прийшли, це ще був передвиборний марафон, і я тоді ще сказала, здається, це англійський письменник сказав, що люди, які аплодують тому, кого коронують, так само будуть аплодувати тому, кого будуть вести на ешафот і обезголовлювати. В зв'язку з цим в мене питання. Ви для себе, ви не президент Зеленський, а ви Володимир Зеленський, як людина. Ви вже зрозуміли, в чому причина зміни риторики лідерів громадської думки, журналістів, ведучих провідних засобів масової інформації, яких ви так гостинно пригощали шашликами? Щодо вас. Дякую за запитання. До речі, хочу вам сказати, Наталя, все, що я намагаюся робити, я і як президент, я Володимир Зеленський, і як людина, як Володимир Зеленський. Я знаю, якщо я втрачу відчуття, що я людина, втрачу зв'язок з суспільством, мені здається, я втрачу все і буду таким самим, як всі інші були президенти. А я точно не йшов заради цього. Щодо тих людей, яких я пригощав, я навіть не пригощав чи не хотів підсластити нашу зустріч. Я просто хотів дійсно, щоб наше суспільство і засоби масової інформації, вони отримали реальне розуміння
кого ви обрали. Ви обрали людину. Я хотів бути товаришем, я хотів бути реально мати підтримку з вашого боку саме зараз, коли війна, коли багато складнощів. Я не хочу жалітися. Я вважав, що я можу це зробити. А чому? Багато причин. Зараз я щось скажу, опять знов буде хтось щось кричати. Я не хочу нікого звинувачувати. Багато причин. Якісь люди втратили владу, зараз хочуть її отримати, хочуть якийсь реванш. І через всі можливості вони заходять і тиснуть на мене, на владу. Людям не подобається слово «влада». Окей, давайте я буду говорити на мене особисто. З тиском нічого не вийде. Який я був, такий і є. Я емоційна людина, я жива людина, я чиста, правдива людина. І я не брешу. Іноді не все я можу сказати, правда. Ну я правда не можу собі дозволити деякі речі говорити. Ось і все. Але я точно це говорю безкоштовно. Не заради грошей. Це важливо. Це важливо. Будь ласка, не ведіться на це. Будь ласка, Можна сказати? Юрію, ви мали можливість поставити своє запитання, поважайте всіх оточуючих, поважайте етику і мораль. Ви зараз не з президентом сперечаєтеся, ви зараз сперечаєтеся зі здоровим глуздом і з етикою. Будь ласка. Перепрошую. Дякую. Да. І саме тому через повернення влади і через деякі такі речі є такий тиск. Друга історія, правда, олігархічна. Знаєте, в чому питання цього закону? Питання, до речі, дуже банальне. Питання в декларуванні. Питання в тому, люди хочуть показати, що реально у них є. Неважливо, до речі, де у них є, тут чи за кордоном, це не важливо. Важливо показати, що в тебе є, і в цьому немає секрету. І то, це якщо ти вирішив, що ти олігарх. Якщо ти вирішив, ти будеш декларувати. Друга історія, декларуй, будь ласка, свої зустрічі. А в чому секрет цих зустрічей? Буде зрозуміло людям, що ти на когось впливаєш. А що поганого? Погано, ну покажи, що ти впливаєш. Або не впливаєш, зміст цієї зустрічі. Це відкрита політика. Я ж зараз зустрічаюсь, і ми всі один одному відверто говоримо, відверто, що хочемо. Може, не все сказали, не все, що хотіли. Але тим не менше люди бачать, як ми говоримо дуже відверто. Зміна напрямку також зрозуміла риторики. Якісь люди нічого не отримали. Ви розумієте? Ну нічого не отримали люди. Вони щось чекали, не отримали. А знаєте як? А жити хочеться краще, ніж ті гроші, які тобі реально, в реальному секторі готові заплатити. Тому що я ж медійний ринок, ну прекрасно знаю. Я ж знаю всі гроші. Я ж знаю, що таке ринок. Я знаю, скільки може отримати ведучий, ведуча, я не про гендерне порівняння, ведучі можуть отримати засоби масової інформації, тому що є ринок, і там є ікс грошей. І той, хто найрейтинговіший, отак і діляться ці гроші. І звідки в цьому ринку грошей в 10 разів більше, зрозуміло, з тих людей, хто має ці гроші. Ось і все. Декларування буде бачити, як це відбувається, які йдуть потоки. Бо без цього не можна, бо це буде порушення законодавства. Це глибока рана тощо щодо офшорів, якщо ми говоримо і так далі. Офшорний закон, проголосований партією «Слуга народу», поданий мною, який починає діяти з 1 січня, це відповідь. Відповідь на, в принципі, всі історії пов'язані з офшорами. Тому і наступні вибори. Люди хочуть повернутися. Ну окей, люди хочуть повернутися до влади. Заради стабільності ви сядете за стіл переговорів зі старими елітами? Заради стабільності Заради України. того, щоб не розхитувати державу. Заради стабільності України я готов до розмови будь-ким, але не через те, що це буде шантаж. Заради шантажу я ніколи не сяду. Я і не сідаю з ними. Дякую, колеги. Дякую вам. Дякуємо вам. Сподіваюся, що все, що президент розказав про мене, він підтвердив.
Третій блок, да, пане президенте, у нас міжнародний блок, маємо можливість трошки подихати і конструктивно поговорити з Як колегами. буде, подивимось. Да. А спокійніше це. Будь ласка, починайте. Добрий день. Ви сьогодні вже Добре, кілька я тоді давайте потім. Вибачте. нічого. Кілька разів щодо Російської Федерації казали, що дії Російської Федерації зараз це залякування. Але в той же самий час ви сказали, що ескалація можлива в будь-який момент. Тобто це все ж залякування, чи вони хочуть розв'язати війну, і чому це зараз відбувається, яка мета цього? І якщо все ж таки війна, наскільки вони можуть далеко зайти? Дякую за запитання, Ольга. Я правда кажу, що вважаю, що 8 років це може бути будь-який момент, тому що це було. І коли хтось каже через те, що ми бачимо різкі кроки у сторону НАТО, я кажу, це вибір України і НАТО, да, об'єднане їх рішення, але це точно не є причина, вона причина ескалації риторики Російської Федерації. Чому? Тому що в 2014 році ми не бачили таких потужних кроків прямо вперед, да, і на початку війни, а війна відбулась, да, відбулась, і початок війни. Тому я кажу, що це залякування на сьогодні з приводу тієї інформації, що ми бачимо. Тобто накопичування військ, підійшли, відійшли, ротацію, якісь стрибки, якісь кількість людей. Наприклад, снайпери пішли по всій лінії розмежування, вони ходять іноді напружувати ситуацію, показувати нам, вони стріляють, снайпер іде, він стріляє, іде далі. Наші відповідають сюди. Снайпер вже пішов, а звідси сепаратисти знов відповідають. Тобто це декілька таких постійних речей, коли ми бачимо, що буде напружена ситуація, ми бачимо вже, знаєте, як перед діагнозом бачимо вже симптоми. Тому, коли я кажу, що це залякування, тобто ймовірність атаки і ескалації може бути в залякуванні. Тобто це, як пам'ятаєте, навесні навчання. Висока ймовірність, страшна ймовірність, тому що завдяки навчанням об'єднаним з'явилось набагато більше людей, там плюс 100 тисяч. І це ймовірна ескалація, так вона і називається. Чому? Тому що вони там, іде напружена ситуація і йдуть провокації. Якщо ми на провокацію дуже сильно, без стримання відповімо, ми завжди відповідаємо, але якщо ви раптом на якусь провокацію сильно відповісти, а в цей час у них там навчання і накопичування плюс 100 тисяч, ймовірність ескалації вища. Чому Зараз ситуація гірша, ніж була навесні? Ні, я вважаю, що ситуація точно не гірша, ніж вона була навесні. Я вважаю, що кількість військових там зараз менше. Я вважаю, що їх більше, ніж момент припинення вогню. Момент припинення вогню, про який ми домовлялися. Да? І це ми бачимо, їх більше. Ми бачимо дуже часто ротації. Тобто це саме для того, щоб показувати нам, показувати інформаційно, показувати і для супутника, і інших розвідданих, показувати, що йде накопичення. Ми бачимо також іноді збільшення техніки, а потім техніку привезли, а потім відійшли. Тобто, щоб ви бачили, що накопичування техніки йде також. Тому такі ризики, вони є. І риторика. Хочу звернути увагу, чому ми вважаємо, що дуже небезпечна, тому що дуже небезпечна риторика пішла з Російської Федерації. Ви бачите, декілька важливих акцентів, на які б я звернув увагу. НАТО. Вони дуже багато повторюють питання НАТО, розміщення військ. В Україні вже розміщення військ, деяких союзників, присутність НАТО. Вони це збільшують. Чому? Тому що ця історія з НАТО, вона завжди працювала на їх внутрішнього споживача, через що вони кажуть, що ми захищаємо. Коли Росія каже, ми захищаємо свої кордони, я вважаю, і щоденно вони це роблять, я вважаю, що це дуже небезпечно. Тому тут я повністю погоджуюсь з нашими, наприклад, партнерами, Сполученими Штатами, коли ми обмінюємося інформацією. Я повністю погоджуюсь, це дуже небезпечна історія.
І другий сигнал той, що я бачу, що щось з Мінськом не виходить, Україна зриває Мінськ, Україна зриває Мінськ, постійна ця риторика в нормандському форматі, нема що зараз ще не домовились, нема що обговорювати. Тобто Мінськ у будь-якому випадку це щось, що зупинило колись потужну ескалацію. Тому я вважаю, що це сигнал. Тут не питання, як ми відносимось до Мінську, тут питання, що це також ще один важливий сигнал. Сигнал чого? Яка мета цієї Сигнал, що риторики? може бути ескалація. Тобто може бути війна? Дивіться, може бути ескалація. Але моя особиста думка, що і третій сигнал, ось про який я хочу сказати, те, що я особисто бачу, я говорю про це з нашими декількома лідерами, які нас підтримують, вони зі мною повністю погоджуються. Такий момент складний. Тобто Північний потік, напружена ситуація в Білорусі, тиск на кордони з Литвою, з Польщею, поодинокі випадки щодо наших кордонів, декілька мігрантів там наші спрацювали, все нормально. Тобто, скажімо так, загальна ситуація, що не тільки з Україною проблеми. Розумієте, да? Що у тебе Європа є і інші проблеми. Подивись, у тебе енергетична історія дуже серйозна. У тебе проблеми на кордоні. Тобто накопичування різних цих проблем. З цих проблем треба виходити, вирішувати. А як великі лідери це вирішують? Тобто обмін спокою десь на рішення інших проблем. Тобто розіграють таку карту, вигідну для себе. Тому я вважаю, що все це не дуже гарні сигнали, але тим не менш, я, якщо можна, скажу важливий момент російською, тому що я хочу, щоб русские люди русские понимали, что четвертый момент, риторика, которая сейчас есть информационная, что им говорят о том, что украинцы ничего не хотят, украинцы не видят никакого, примирения, украинцы начинают эскалацию. Вот важный момент. Это сигнал, к которому где-то пару недель. Украинцы начинают эскалацию. То есть мне эта история не очень нравится, потому что они ищут для себя, сказать, понимаете, да, фундамент, чтобы потом сказать, почему. Потому что история защиты того или иного населения, мы эту историю прошли. Поэтому я по-русски хочу людям сказать, что Украина не нападала никогда на Россию. Это очень важно слышать. И у нас в голове такого нет у людей. И хочу сказать, когда они говорят эскалация возле границ с Россией, плохая история, плохая риторика, потому что это не граница, контактная линия между Украиной и оккупированной Украиной. Обратите внимание на эту риторику. Очень опасно. И русские пускай обратят внимание. Это не Россия, контактная линия. Это Україна, временно оккупирована. І там не визнані збройне формування, і не визнані республіки, і не визнані також Російської Федерації. Поэтому вот примерно такі у мене ощущення. Я знаю, що колеги самі визначили чергові запитання. Давайте. Да, будь ласка. І якщо можна... Але все-таки маючи 100 тисяч майже навколо наших кордонів, північ, схід, південь, ми маємо бути готові. І в зв'язку з цим питання, як ми зміцнюємо нашу армію, чи плануємо ми ще якісь додаткові закупки озброєння в Сполучених Штатів, частину ми вже одержали, можливо, в інших країнах, як нам готові на випадок все-таки якихось загострень військового нападу, допомогти наші союзники, Сполучені Штати, країни НАТО, можливо, ви маєте від них чіткі конкретні сигнали. Чи правда це, що канадські винищувачі можуть бути передислоковані в якості такої підтримки з Румунії на Україну? І як один із факторів називається той факт, що продовження транзиту російського газу по наших газопроводах – це буде один із стримуючих від ескалації, від нападу факторів. Чи ведуться розмови, консультації з Москвою стосовно продовження транзиту, чи, можливо, навіть прямих закупок газу, які
не заборонені нашими контрактами. Дякую. Дякую за запитання. По-перше, я хочу вам сказати, дякуючи нашим партнерам, і сказати вам дуже відверто, ми, в принципі, не тільки публічно, але й не публічно отримали інформацію дуже пряму від Сполучених Штатів, від Британії, від Туреччини, від країн Європейського Союзу, наших друзів, від Канади, що вони у будь-якому випадку на нашому боці і будуть нас підтримувати. Якщо щось почнеться, як це буде на практиці, я не знаю. Чітких таких речей, скажімо так, я не отримую. Всі сигнали ми отримуємо, в принципі, тут немає секретів. Щодо винищувачів, дивіться, ми проводимо різні консультації щодо винищувачів, які можуть бути на нашій території. Про це на сьогодні мови немає. Це друге. Третє. Дивіться, про багато речей. Про підтримку щодо техніки. Це навіть не дивіться, це діючі. Я хочу вам сказати, це не на випадок ескалації. Це зараз відкрито кажуть країни, а випадок ескалації буде допомога, буде технічна тощо. В принципі, зараз ми постійно закуповуємо техніку чи отримуємо техніки. Зараз у нас там ще наші айленди, ще 2 приходять зі Сполучених Штатів. Тому ця робота ведеться постійно. І я вважаю, що дуже важливим є сигнал щодо розмови радника президента Сполучених Штатів. Повинна бути розмова з радника щодо безпеки. Пана Салівана, я знаю, повинна бути розмова з головою нашої адміністрації, з Андрієм Єрмаковим. А також скажу вам відверто, прекрасна була зустріч нашого нового міністра оборони, на рівні міністра оборони і Сполучених Штатів, і не тільки на рівні керівництва інших служб. Там є багато різної інформації і багато різної допомоги, яку у разі складнощів ми будемо отримувати. Чому я кажу це в майбутньому? Тому що мені здається, що ми повинні з вами звикнути, що поки ми не отримали, у нас цього ще немає. Але всі ці сигнали дуже позитивні. Є інші сигнали. Європейський Союз, наприклад, вчора я розмовляв з Шарлем Мішелем, з Ангелою Меркель, і Шарль Мішель, я йому вдячний, він постійно проводить консультації із Російською Федерацією. І також для нього це питання також дуже пріоритетне, тому що там є питання, ви знаєте, і складнощів між Азербайджаном, Арменією, і Грузією, багато різних викликів. І Шарль Мішель мені каже відкрито, що ми за те, щоб ви виходили на спілкування з Росією, виходили на діалог. І кажіть, будь ласка, відверто, я тому і сказав, що я хочу відверто сказати, ми так готові. Я об этом постоянно говорю. И от россиян мы слышим, чего-то не хватает для встречи. А я считаю, что если они не думают об эскалации, то мне кажется, когда я говорю, что мы точно никуда не наступаем, мы-то точно это знаем, мы защищаем свою страну, то россияне и президент Российской Федерации тоже должен, мне кажется, публично это сказать, что мы не планируем. Мне кажется, это так. И, по крайней мере, публично. Или даже мы готовы там к разговору, мы не раз говорили, не хотите встречи, давайте говорить по телефону. Давайте это скажем публично, что Россия не готовит полномасштабного вторжения в Украину. Мне кажется, этот сигнал сейчас бы был важен. І поэтому і Шарль Мішель мені сказав, що нам треба формувати якийсь кейс, як розмовляти далі. Я тут розраховую на декілька форматів, скажу вам відверто. Є нормандський формат, про це говорить французька сторона, вона хоче далі тиснути, щоб на Росію, щоб у нас відбулося засідання четвірки вже з новим канцлером, ми вже це розуміємо. І паралельно ми очікуємо від переговорів
Сполучених Штатів і Російської Федерації. Ми розуміємо, що без України рішення про Україну не приймається, але найголовнішим питанням, чи одним з головних питань, все одно буде Україна. Ми там бачимо інший формат, також паралельний формат перемовин. І окремо те, що сказав Шарль Мішель, і про що ми говорили, що треба терміново розмовляти між головами адміністрації, між Козаком, Єрмаком чи в будь-якому іншому форматі. Це те, що він мені сказав, терміново, щоб люди, щоб Європа, щоб всі бачили, що якщо люди спілкуються, значить ескалації повномасштабної не буде. Я з ним повністю погоджуюсь, найближчим часом такі розмови чи зустрічі, чи дзвінки повинні бути. А по газу, Давайте я далі, вибачаю. давайте. По газу у нас контракт до 24-го року. Ми за продовження транзиту нашого газу. Ви чули, що ми навіть сказали, що давайте, окрім нашого контракту, ми готові збільшити транзит. Дозволяють наші потужності. Я вважаю, що це у нас був вдалий крок. Ми сказали, давайте там знизувати собівартість транзиту, буде менше, ніж у будь-яких інших потоків. Да? Ми готові, але Росія на це не пішла. Я чув риторику з російської сторони, що вони готові на продовження контракту про транзит. Окрім цих заяв я нічого не бачив. Предметних зустрічей між нашими людьми, НАКом, наприклад, і Газпромом, їх не було. І про закупівлю не йдеться. Не йдеться. BBC, будь ласка. Добрий день, Володимир Олександрович. У мене питання, мабуть, буде в продовження минулого. У березні 2020 року, невдовзі після вашої першої, як на сьогодні останньої очної зустрічі з Володимиром Путіним, ви дали інтерв'ю британській газеті «Гардіан». І я, з вашого дозволу, зацитую один з пасажів з нього. «Я не віддам 5 років, які дав мені народ України на те, щоб займатися Мінськом. Просто не віддам. Я розумію статистику, я дивлюся, скільки людей загинуло, а ще 5 років я не хочу цього. Тому ми поставили перед собою завдання, і я вважаю, що на всі домовленості держава може витратити рік, а потім повинна бути реалізація. Довше не можна. Як ні, потрібно змінювати формат, стратегію, повертатися до розмови, коли настане час». Пройшло з моменту вашої зустрічі з Путіним 2 роки майже. А виглядає, що наша стратегія абсолютно помінялась. Ми так наче сидимо і ждемо від моря погоди. Мінський формат, він нам може подобатись чи не подобатись, він не працює. Ви можете говорити, що всьому винен Путін, який не хоче з вами зустрічатися, чи росіяни, які не йдуть на переговори. Ну, але в Україні взагалі є план, що робити з Донбасом, якщо це не мінський, не нормандський формат, це стіна, чи це, як недавно сказав пан Сівоха, може він взагалі дозволити голосувати на українських виборах. Взагалі, є якийсь план, крім того, що сидіти і чекати, що буде далі? Окей, по-перше, я хочу вам сказати, що все не так просто. Тоді не було. Я зараз не виправдовуюся, я просто хочу вам нагадати, це було у грудні, 1,5 роки тому, щось таке. Да? Важливо зрозуміти, не було ковідів, не було енергетичної кризи. І ще раз хочу зазначити, що ви абсолютно праві, я не виправдовуюсь, але так і є. Загальмувалось все. Тобто у нас була нормандська зустріч в березні місяці. Після нашої зустрічі тоді в грудні, зустріч друга повинна була березень, щось таке, квітень. Вона просто через ковід чи не через ковід. Давайте так скажімо, тому що ми ж все-таки хочемо якимось чином знайти дипломатичний вихід з цієї ситуації. Я не знаю, що там кричать, воєнне положення, чи що. Я не хочу цього. Я вважаю, що ми через це постраждаємо. Економіка постраждає, ВВП постраждає, все постраждає. Ми не зможемо. Ми зараз не готові. І інша справа, що будь-які... Секунду. Не готові до чого? Зараз, так. Ми сьогодні не готові ризикувати нічим. Я вважаю. Ще це неправильний крок. І інформаційно вважаю. Цей тиск, ще раз хочу повторити, це важливо. Це все б'є по нашій економіці. Навіть те, що розповсюджують інформацію, завтра війна. Всі повинні зрозуміти. Так Буданов... Зараз, секунду. І Буданов розповсюджує. Секунду, одну секунду. Дивіться. Ймовірність ескалації, вона є. Вважаю, що іноді дуже гучно люди з інших держав, і з нашої держави, і наше керівництво цю інформацію підтримує. Я вважаю, це дуже гучно. І треба бути дуже обережними, тому що це впливає на внутрішню ситуацію, внутрішню економічну ситуацію України. Перше.
нормандський формат, Мінськ був єдиним, що воно є. Я вам казав, що ми підемо паралельним шляхом. Я вважаю, що ми заздалегідь його почали. Він зараз, я вважаю, іде. Чи буде результату дипломатичного шляху між залученням Сполучених Штатів, я вважаю, ми побачимо. Можна так відповісти на це питання? Коли побачимо? Якщо, дивіться, побачимо. Я не впливаю на деякі речі, на деякі зустрічі. Далі, щодо Мінську, так і є, ви абсолютно праві. І що воно працює, не працює, але ще раз хочу сказати, це єдине, що працювало, і навіть режим припинення вогню, навіть через те, що була потім ескалація, навіть те, що було, і всі кричали, і говорили, що режим припинено. Але спочатку режиму припинення вогню, подивіться, не тисячі. Мені жалко всіх цих людей. 66. Да? Ну, не тисячі. Да, я знаю, що це поганий результат. Але, із двох зон, як то кажуть. Да, ми ж з вами розуміємо. Тому, щоб там не було, а потім втрутилась ситуація з Мінськом. Я просто хочу вам сказати, що так вийшло з Мінськом. Ніхто не літає в Мінськ, всі говорять по телефону, в відеоформаті. Ковід, Мінськ, режим припинення, щось там зірвано. Енергетична криза у світі. Багато причин, чому Нормандія не так актуальна, як тоді вона була. Тому що всі були заряджені тоді на результат. Я так вважав. І треба було дуже швидко діяти. І, є причина. Секунду, я хочу просто не забути речі, про які ви мені сказали, і хочу вам сказати. І тому березень, квітень, ми розуміли, що це унеможливлює потім ситуацію тримати дуже актуальною. Розумієте? І тому паралельно, що стосується і стіна, це ж умовні речі. Ми ж з вами розуміємо. Це ж умовні речі, це просто говорити людям стіна. Зараз ми будуємо кордон. Зараз ми починаємо фінансувати, в принципі, кордон України. У нас багато проблем на кордоні з Білорусом. Це ж не кордон з людьми, це кордон між державами. Він повинен бути. Його просто немає, не існує фізично. І у нас, і в Литві, в Польщі там трішки краще, але і у них 400, мені здається, 8, а у нас щось таке, а у нас там біля 1100 з Білорусом. Тобто десь це стіна, але зараз говорю не між людьми, розумієте, да? Десь ми закриваємо ці дірки, скажу вам відверто, так і є. А десь ми бачимо, знаєте як, втрачання, те, що я вам сказав, це гібридна така історія з Російською Федерацією дуже потужна, щоб втратили Україну як актуальність. Немов, да почекайте з Нормандією, почекайте з всією Україною, ось вам енергетика. Почекайте, Європа, ось вам, будь ласка, іммігрантська криза по Білорусі. Розумієте, да? І такий ком, і навіть коли ми говоримо, всі завжди кажуть, номер один питання, але, а є ще 2, 3, 4, 5, 6, 7. В усіх цих моїх відповідях одне ми розуміємо точно. Будь-яка не буде у нас підтримка, я маю на увазі, буде підтримка чи не буде. Те, що ми повинні розраховувати на себе, і те, що ми у будь-якому випадку, йде ескалація, немає ескалації, є Мінськ, не буде Мінськ, у нас повинна бути дуже сильна армія. Ми повинні бути готові до захисту. Це в цьому я впевнений. І вважаю, що ті політичні сили, які сьогодні говорять, нам треба йти сьогодні, йти війною, мені здається, не уявляють і не думають ні про кого, і точно не думають про нашу армію. Кудись йти ми зараз не будемо. Я вважаю, що люди, перш за все, ми не можемо втратити всю нашу армію, і вона потужна, вона забере з собою більше, ніж... Але це сьогодні неможливо. Я вважаю, що сьогодні це неправильно. Спочатку потужна армія,
потім технічно потужним, з людьми. Ось ви казали, у нас є питання щодо контрактників. Вони кажуть, ну не може людина, якийсь там кур'єр, заробляти стільки ж, скільки військовий. Да, коли він знаходиться на передовій, він отримує в 3 рази більше. Але ж потім ротація, він повертається, і що він отримує за гроші? Це виклик, який ми вирішимо у наступному році. Вирішувати буде крок за кроком, армія велика, великі гроші, але ми повинні це робити. Це не втратити людей, не втратити мотивацію. Ну, це дуже важливо. Поки що це такі плани. Дякую. Далі, будь ласка, Максима, ви? Що є? Дякую. Ви чи хто? Можу я. Доброго дня, пане президенте. Максим Савчук, Радіо Свобода. Доброго дня, Максим. Хотілося б поговорити, мабуть, на вашому такому екваторі президентства про те, як ви оцінюєте себе як президент і наскільки ви задоволені своїм президентством. Ми пам'ятаємо, що були обіцяні нові обличчя, натомість ми бачимо, що посади отримують чиновники часів Кучми, часів Януковича. Ми пам'ятаємо про обіцянки відкритості, але ви продовжуєте жити на державній дачі. Рідко спілкуєтеся із журналістами, на жаль. На свій запит другий місяць я не отримав відповідь, наприклад, це про те, як Офіс взаємодіє із журналістами. Обіцялися посадки весною, натомість ми бачимо ознаки такого вибіркового правосуддя щодо Татарова і Трухіна. І питання на загал таке. Як ви думаєте, чи не були введені в оману громадяни, які у 2019 році обрали вас президентом? І чи ви задоволені тим, в якому напрямку ви ведете політику? І як загалом на даному етапі розвивається Україна? Дуже дякую за запитання. Щодо задоволений я чи задоволений, спочатку ви сказали про задоволеність результату моєї політики, що ми знаходимося на екваторі мого президентства. Я задоволений результатами тими, що зроблені. Не все, що ми обіцяли, але давали на це, мені здається, все ж таки 5 років, а не 2,5. Не все зроблено. Задоволений земельною реформою, задоволений інфраструктурною реформою, задоволений. Дуже задоволений цифровізацією нашої держави. Це найголовніший крок, про що ми говорили, боротьби з корупцією. Я досі так вважаю, що найкращий результат буде, знаєте, початок судової реформи, а ми розуміємо, який це дуже складний і довгий процес, і правоохоронні органи, і судова влада. Це буде дуже довгий процес. Але я з самого початку говорив, цифровізація, якої в нашій державі немає, це швидкі результати, швидкі перемоги і швидкі кроки, щоб тим не менш тією чи іншою мірою позбавити наше суспільство від спілкування з чиновником, від спілкування, а говорити з комп'ютером, тобто зменшувати корупційні наслідки. Деолігархізація, також я вважаю, що це крок щодо зменшення корупції, впливу на політику, на урядовців, в принципі, на вплив на суспільство. Тому що в кінці кінців ти впливаєш завдяки деяким речам на суспільство. І тому боротися з олігархами ми обіцяли і ми боремося. Да? Що стосується нашого суверенітету, нашої оборони, я вважаю, що ми зміцнюємо нашу армію. Багато чого не зроблено і не так швидко. І я багатьма речами зовсім не задоволений. Ми домовились, класні 2 програми, ракетна програма флоту, дуже повільнена вся ця історія. Дякую Андрію Васильовичу, що служив державі Таран, він пішов, зараз Резніков, я йому сказав дуже швидко. Зустрічався з Джонсоном, пройшло цілий рік, чому гроші ми не витрачаємо на флот. Почалось декілька військових кораблів ми отримали, почали будувати в Туреччині корвет. Такі речі. Я хочу, щоб ви розуміли, знаєте, те, що ми можемо, ми робимо. Може, ви і праві, можна зробити більше. Чи є
у суспільства запит на зміни, він є. Що стосується нових облич, в більшості своїх обличчя нові. Є люди, так ви праві, є люди з часів Януковича, але ж це не його соратники. Тим не менш, ви праві, бувають і такі випадки. Абсолютно праві. Але я вважаю, що ми з вами також жили. Я це говорив. Ми жили з вами за часів Януковича. Я був продюсером кампанії, яка не ложилась під Януковича. Правильно. А ви були, напевно, журналістом, який так само виконував свою справу чесно, впевнений в цьому. Тому ми всі жили за цих часів, і ми всі живі люди, і всі помиляємось. І, на жаль, я б хотів би жити з командою, яка не помиляється, яка йде тільки вперед. І не хочеться в деяких напрямах, мені не хочеться робити крок вперед, а потім щось тебе еліти, щось, чи помилки штовхають назад, і ти робиш 2 кроки назад, не дай Боже. Тобто цих речей, мені здається, я уникаю, але не завжди вдається крок вперед і не зробити знов крок чи півкроку назад. Ну не вдається за все. Ви праві. Чи я задоволений? Я задоволений окремими такими речами, про які я сказав. Я не знаю, чи їм пишатися. Ну, мені здається, це я вже коли буду старою людиною, я буду розуміти, вдалося це чи не вдалося. Зря це було або правильно, що ми так робили. Чи правильний результат, і чи я був нормальним президентом. Я навіть не кажу, що я повинен бути найкращим у світі. Людей не буває ідеальних. Чи був я гідним президентом своєї держави, свого народу, який мене обрав, або ні. Я це зрозумію. Я зрозумію це і мені здається, по відношенню людей до мене особисто. І це точно я зрозумію в найближчому часі. Сьогодні я це розумію, я виходжу на вулицю, і це правда, я завжди спілкуюся з людьми. Я хочу почути, в чому проблема, але чуючи ту чи іншу проблему, ті чи інші ризики, я бачу відношення. Ви ж розумієте, коли ми спілкуємося один з одним, ми розуміємо, ви вірите мені або не вірите. Чи ви нормально для мене ставитесь, або не дуже. Чи ви з ненавистю, чи ви прийшли просто там покричати. Або ви предметно бачите і ще й вказуєте мені, що робити. І це також, якщо це в коректній формі, я вважаю, що це правильно. Щодо того... Кадри, відкритість і правосуддя. Три основні тези. Про кадрові речі. Ні, я ще, мені здається, не закінчив про кадри, якщо можна. Я вважаю, у нас є декілька кадрових перемог. Я вважав, що їх будуть десятки. У мене немає десятків перемог кадрових. Тому що навіть нові люди, які приходили, на жаль, деякі люди не змогли витримати тиск і психологічний тиск. Є декілька людей, не хочу, я хочу, щоб у них склалося життя, вони психологічно виявилися слабкими. І після кожного Фейсбуку, кожної медійної атаки, телебачення, тощо, вони просто приходили до мене і казали, ми просимо вам, ми більше так не можемо, ми більше так не хочемо. Да? Земельна реформа, коли приходили депутати, казали, ми приїжджаємо додому, а там селяни їх так налаштували, такі, розумієте, да? Вони приходять і кажуть, ми вам сожжем, там, на Востокі, ми вам сожжем дом, якщо ви приймете цю реформу. Багато людей не витримується. Я радий, що я витримую, і декілька людей у мене дуже потужні. З іншого боку, хочу вам сказати, що декілька людей, які не приходили зі мною, і їх стає все більше, які з'явилися потім. Я вражений, сильні люди. Я задоволений сьогодні міністром. Зараз когось не назову, образиться, але тим не менше, відверто так відверто. Я задоволений міністром інфраструктури. Я задоволений сьогодні, нарешті, Юлією Свириденко, першим віце-прем'єром. Я вважаю, що у нас нарешті з'явився міністр економіки. Я так вважаю на сьогодні. Я вважаю, що вона професійна і порядна. Подивимось. Я вважаю сьогодні, що у нас
чесний і професійний міністр охорони здоров'я. Не хочу ні про кого про минуле говорити. І я вважаю, що у нас дуже потужний голова офісу, у якого такий важкий хрест. І стільки всього, стільки зрад, скільки про нього сказали. І це неймовірно несправедливо. І я просто, я навіть не уявляю, що, тому що я знаю, що з моїми батьками щоденно відбувається. І я просто навіть не уявляю, що з його батьками. Через день народження, чи що ви маєте на увазі? Що маєте на увазі через день народження? Ну, про останній матеріал, про Гуту, про Єрмака. Останній ваш матеріал про Гуту? Це не мій, це колег. Добре, Пане Максиме, давайте мали по своє кадрах. запитання. По У нас кадрах. Михайло В чому- Ткач буде в І нас. саме не через це, а через те, що він повертає людей, через те, що він займається багатими, дуже складними речами, складними справами, міжнародними речами. Разом з міністром, до речі, закордонних справ, вони разом це роблять. Це великий тиск, напружений тиск, не помилитись, не підвести державу. День народження – це не про що. Хочете про це поговорити? Давайте. Я залишу це колезі. колезі. Окей. По кадрах можна? От ви сказали, що кадрова перемога. В чому Я кадрова? не сказав. Я сказав, в деяких випадках. Я вважаю, що і було багато помилок. Я погоджуюся. В чому Не шукайте тільки погане. кадрова перемога чи кадрова поразка у призначенні Татарова, наприклад? В чому? Це питання, дивіться, це питання все ж таки до голови офісу. У нього сьогодні є декілька замів, є Кирил Тимошенко, є Татаров, є Смірнов, є Шурма. Я вважаю, що це його особиста відповідальність переді мною щодо результату. Раз. Друге, дуже складно знайти професійних людей. Дуже складно, це так і є. От на сьогодні ми знайшли пана Шурму як зама по економіці. Ну, дуже потужна людина. Я так вважаю. Тому коли я вам говорю, що є помилки, є перемоги, ось і все. Так воно і є. Дякую, пане Максиме. Я перепрошую, давайте далі. Так, до речі, вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка. Вибачте. Ви поставили ще запитання про чому я рідко дуже спілкуюсь з пресою. Про так, відкритість, так. Да. І про правосуддя. Що про правосуддя я не зовсім вибірковість розумію. правосуддя. Я не маю впливу на правоохоронні органи, ви це прекрасно знаєте. І ви знаєте, сьогодні вертикаль. Я відновив, до речі, всю, хочу вам, антикорупційну інфраструктуру, яку повністю заблокував Конституційний суд. І цим займався також пан Татаров. Я не знаю його плюсів, мінусів, він цим займався також. Тому я не знаю, це питання все ж таки для голови офісу. Але тим не менш, відновлено. НАБУ працює. Ніхто, як то кажуть, не збив керівника НАБУ. НАБУ працює. Окрім, а далі це вертикаль, ви розумієте, як це працює. Будь-яка справа. Є НАБУ, поки немає САПу, є Генеральний прокурор, є ВАКС, Вищий антикорупційний суд. Я в цьому трикутнику, вибачте, не працюю в цьому трикутнику, слава Богу. Щодо зустрічі з журналістами, все ж таки хочу відповісти. Я працюю і на вихідних, і іноді на вихідних я можу дозволити собі десь залишитись. І навіть цей день ви приїжджаєте до мене або прилітаєте. Ваші колеги, дивіться, і немає питань, приїжджайте. Немає питань до цього. Я до того, що у мене немає часу з вами зустрічатися постійно. У мене дуже багато питань, дуже багато рішень, дуже багато проблем. А найголовніше, з цих дуже багато треба ще знайти рішення, щоб кількість дуже багато зменшувалась щоденно. І це моя на сьогодні задача. Тому я прошу вибачення перед всіма журналістами, з яким я не можу зустрітись. Але я і не зобов'язаний, хочу вам сказати.
Я точно зобов'язаний. Володимире, давайте. Да. Інформацію, яку ви на початку навели. Олег, давайте. Я мушу втрутитися, пане Володимире. Я сказав, я вважаю, що це інформаційна, що це інформаційна атака. Я так вважаю. Ще одна по дискредитуванню деяких ситуацій щодо дестабілізації нашої держави. Я дуже хочу вірити, що та інформація, яку ми отримали, просто отримали, реальну інформацію, яку ми отримали. І з приводу навіть аудіосвідоцтва в деякому моменті, фрагмента. Я дуже хочу вірити, це хтось робить, щоб втягнути ту людину, про яку я саме сказав вам, у боротьбу. Ось і все. Хтось це Кремль чи інші Пан якісь Я не Володимир, хотів якщо про це. поставити Я не своє можу про це. запитання, ми так будемо продовжувати дуже довго. Дозвольте, я заключне запитання цієї сесії поставлю. Ще у нас є Вибачте, Олександр. будь ласка, я перепрошую. Володимир Рубяний, Міжнародна агенція Bloomberg. Будь ласка. Хочу продовжити тему про кадри. Зокрема, поговорити про Національний банк України. Нещодавно Україна підписала новий меморандум з Міжнародним валютним фондом, і в цьому документі було зазначено, що є така проблема, як, якщо перекладати на українську, як погіршення якості кадрів у Національному банку. Ми знаємо, що було кілька хвиль звільнень з Національного банку, і були повідомлення в засобах масової інформації, що ви навіть втручалися в, скажімо так, вирішення цієї проблеми. Літом зустрічалися з кількома працівниками, звільненими з Національного банку, і начебто навіть висловлювали своє незадоволення під час цієї зустрічі головою Національного банку Кирилом Шевченком. У зв'язку з цим у мене запитання: як ви оцінюєте діяльність голови Національного банку зараз? Чи бачите ви підстави для його звільнення найближчим часом? Чи хотіли б ви, щоб пан Шевченко пішов, чи, можливо, самі плануєте його замінити? Ну і якщо це так, то кого б ви хотіли бачити замість нього на цій посаді? Дякую. Дякую вам за запитання. Дуже складне запитання. В принципі, дуже складне запитання. Відповідь на ваше запитання викликає багато різних ризиків. Я не маю права втручатись в операційну роботу Національного банку України, НБУ, керівництва Нацбанку. І, в принципі, я не маю права порушувати незалежність Національного банку України. У мене немає цих повноважень. І навіть тоді, коли я, як ви сказали, втручався в ситуацію, коли до мене звертаються люди з проблемою, я не можу сказати, це як журналісти, як, вибачте, Максиме, як Максим, наприклад, він сказав щодо правоохоронних органів. Тобто я не маю вплив, але якщо до мене звертаються, я повинен відповісти, чи принаймні допомогти, чи принаймні загасити тимчасово пожежу. Я вважаю, що те, що я зробив, я погасив тимчасово пожежу, яка призвела не до зміни керівництва Національного банку, стабілізувала ситуацію з курсом і підписанням меморандуму з Міжнародним валютним фондом, окрім підписання, отриманням траншу від Міжнародного валютного фонду. В цій ситуації складний пазл. Ось і все. І мені потрібен був тут тільки результат. І він не тільки мені потрібен, міністру фінансів, прем'єр-міністру Шмигалю, він також дуже якісно діяв в цій ситуації. Це дуже була важлива командна робота, незважаючи, як ми і через які причини один до одного відносимо. Це не причина, розумієте, да? Тобто ми повинні показати стабілізацію, нормальний клімат інвестиційний, щоб не уходив інвестор з ринку, підписався з Міжнародним валютним фондом і окрім ще одного траншу 700, очікуємо нової програми, очікуємо наступних грошей 2,2 навесні. Дуже високі ризики, які дуже сильно впливають на мої думки про кадрову політику в Національному банку. І я в своїй компанії, якою я керував, я ж був все ж таки кризовим менеджером
щоб там не відбувалось на ринку, я завжди робив так, щоб компанія була максимально прибутковою номер один, і щоб люди, і давати більше робочих місць, а не звільнення. В цій ситуації, і в принципі на посаді президента, я постійно дивлюсь на ризик. Я щось можу хотіти, не хотіти, щось мені подобається. Якісь люди, я слухаю, але далі все дуже просто. Ви ж знаєте, не знаєш, як поступити, дій за законом, дивишся на ризики там, де менше. Тобто ситуація, я вважаю, в Національному банку восени була кризова. На початку осені, влітку, чесно кажучи, воно затягнуло. Вона була кризова з точки зору кадрової ситуації. Я думаю, тому і Міжнародний валютний фонд, до речі, звернув це і в меморандумі на це. Тобто там не про особистість, я вважаю, там в принципі, що хлопці, зверніть увагу, з кліматом в Національному банку не дуже. Я розумію, про що вони. Я заспокоїв цю ситуацію, наскільки зміг. Я ж не гуру в цьому, і я наскільки зміг. Тут було вже питання зберегти і примножай. Тому щодо ризиків, я вважаю, що сьогодні та ситуація, як вона є, а у нас економіка, опалювальний період, там гроші, ринки, на сьогодні воно має бути в тому форматі, в якому є. Це моя особиста думка. А потім розбиратися, коли ми пройдемо цей період, розбиратися з проблемами. Точно треба, я вважаю, незважаючи на те, що ми самостійна держава, але, на жаль, ви знаєте, що наша економіка все одно залежить від деяких грошей, важливих грошей, тому що, ви ж знаєте, до програми Міжнародного валютного фонду доєднуються всі інші. Це як флаг, це як прапор, на який всі дивляться, тобто допомога Світового банку, допомога ЄБРР, тощо, вони всі на це дивляться. Якщо щось погрожує нашій програмі з Міжнародним валютним фондом, великі проблеми. До речі, важливо тут також розуміти нашим громадянам, що програма з Міжнародним валютним фондом – це не значить, що просто брати гроші. Це ж співпраця у багатьох напрямках. В реформах, спеціалістах тощо. Ви можете вийти на момент, в той момент, і про це знає Міжнародний валютний фонд, коли Україні не потрібні будуть ці гроші, але ми будемо співпрацювати. Це важливо. Тому прапор – це не гроші. Прапор – це декларація того, що у нас прекрасні, чи не прекрасні, скажімо так, без романтизму, у нас предметні стосунки. Вибачте, але все-таки пан Шевченко залишиться? Чи... На сьогодні я вважаю, що це правильно. Але через місяць, наприклад? Я не можу так вам сказати. Ну, чесно. Давайте продовжуємо. Дякую. Пані Олександро, будь ласка, ваше запитання. Німецькі партії в новій коаліційній угоді доволі чітко прописали заклик до Росії покласти край анексії Криму і насильству на сході України. Також в новій коаліційній угоді прописано і можливе більш широке розуміння східного партнерства з ЄС. Тобто, для України там є багато позитивних сигналів, про які ви сьогодні так багато говорили, з різних боків ви їх отримуєте. Все ж таки питання в тому, що ви очікуєте від нового німецького уряду? Знайомства, якщо можна. Вчора у мене була розмова з Ангелою Меркель. Ми говорили і про це. І вона мені каже, що вона вважає, що політика Німеччини щодо підтримки України буде незмінною. І я вважаю, що вона повинна бути іще краще, ніж вона була. Але це вже будуть мої перемовини з новим канцлером Германії. Я очікую, як будь-яка прогресивна людина, предметних речей, результатів, які б нам дуже сильно допомогли. І економічно, і в енергетичній безпеці, енергетичній, я б навіть сказав, в енергетичній незалежності України. Багато речей і в спокої на українському Донбасі.
потужної санкційної політики, поки нам не повернуть наші території, потужні гарантії щодо газу, інших енергоресурсів з боку Німеччини. І все ж таки максимальний тиск на Росію щодо припинення військового конфлікту на Донбасі. Війни, яка вже йде 8 років. Також, вчора вона мені сказала, що ми бажаємо, ми нарешті отримуємо, у нас були гроші, там кредит, про який ми давно вже говорили, там дешеві гроші, інфраструктурні, тощо для допомоги саме речей на нашому Донбасі, на контрольованій частині. У нас є там багато програм, там 150 мільйонів ми повинні отримати. Я зараз, це не дрібниці, але в вашому питанні це не головне. В вашому питанні все ж таки ви хочете стратегічно. Що ми очікуємо? Я дуже хотів би, щоб була практична реалізація, наприклад, енергетичної безпеки України. Нам вдалося в грудні, коли була нормандська зустріч, домовитись і, як то кажуть, контракт поїхав, газ поїхав транзитом, ми отримали гроші. Ми разом тоді тиснули, ми разом домовлялись, і тоді ми домовились з Росією. Я вдячний цим домовленостям, всім сторонам, всім сторонам. Це був серйозний результат. І тут Німеччина тоді зіграла роль, важливу роль в особистості Ангели Меркель. І також і Франція допомогла в особистості президента Макрона. Я б хотів би, щоб ми могли розраховувати на цю допомогу. Я хотів би, щоб Північний потік був не просто зброєю Росії, а і не просто бізнесом між деякими країнами Європи, враховуючи і включаючи Німеччину і Росію. Це не просто бізнес. Для нас це велика трагедія. Да, що ми можемо отримати? Ми можемо отримати ще один ресурс, яким буде користуватись Росія в перемовному процесі. В перемовному, саме перемовному дипломатичному процесі між нашими країнами. Тому я хочу, щоб там було все згідно законодавства, щоб ми були захищені, а Сполучені Штати робили все, щоб не знімати санкції. Тому що там, ви ж дивитесь, що ми робимо все, щоб забезпечити енергобезпеку України. Самі не зможемо. Щодо відновленої енергетики, також ми домовляли, що ми можемо отримати можливість доступу до ресурсів. І також відповідні документи, які забезпечать нам енергобезпеку в майбутньому. І також завдяки Німеччині ми могли би отримати домовленості, може 4-сторонні, а може 3-сторонні з Росією щодо продовження транзиту газу. Важливі, дуже важливі речі. Мені складно говорити щодо членства України в Європейському Союзі. Я вважаю, що Німеччина і Франція є ключовими, вирішальними командами чи колегами серед лідерів Європейського Союзу. Всі грають велику роль, у всіх є право голосу, і вони всі рівні. Але багато країн дивляться, як на це дивиться Франція і Німеччина. Я б дуже хотів, щоб новий канцлер Германії був більш чітким щодо членства України в Європейському Союзі. І не боявся зворотньої реакції інших держав, які проти цього. В цьому, я думаю, що вони могли би нам дуже сильно допомогти. Уточнення можна ще з приводу уряду? Там є Роберт Хабек. Ще раз. В уряді є Роберт Хабек, міністр економіки та захисту екології. Він є противником Nord Stream 2. Так, я знаю. Можете додати, що ви хочете, або що ви також очікуєте? Я дуже радий, що він війшов в уряд. Я вважаю його, чесно, це моє враження. У нас було декілька зустрічей. У нас співпадають бачення щодо відносин між нашими країнами. У нас, в принципі, людське бачення співпадає. Я відчуваю цю людину, дуже вірю в те, що він нам допоможе. І питання не тільки в тому, що у нас співпадає думки щодо Північного потоку, 2, і питання ж
не тільки в Північному потоку, не просто ж в трубі, правильно, а загрозам, да, через Північний потік. І у нас, в принципі, мені здається, гарне розуміння кроків, що спрямовані на безпеку для України, безпеку для Європи і майбутнє України поруч з іншими європейськими державами. Щодо канцлера, я просто близько не знайомий, впевнений, що у нас будуть нормальні відносини. Ось і все. Тобто Північний потік-2, ви думаєте, все ж таки запустять, правильно? Дивіться, ми повинні отримати з вами реальність. Більшість світу з ними дуже сильно працюють, і вони роблять все, щоб запустити Північний потік-2. І є в цьому світі, є така країна, Україна, яка протистоїть будь-яким загрозам своєї безпеки. Все, що можемо, ми робимо. Ми відтягуємо цей процес? Так. Ми розмовляємо з партнерами, які можуть провести санкційну політику. Ми дуже сильно з цим працюємо. Ось з цим напрямом ми працюємо дуже сильно. Це все, як ми можемо впливати. І тут ми подивимось результат нового уряду, принаймні нового погляду. В будь-якому випадку, навіть якщо і запускався би Північний потік-2, і буде він запущений, Україна повинна зробити все, що їм до цього гарантували інші держави, інші європейські і Сполучені Штати Америки, що ми будемо забезпечені енергетичною безпекою. Да? Ми будемо забезпечені. Ми будемо в цьому напрямку в безпеці. Повинні бути конкретні речі. І кожна з наших сторін повинна виконати свої обов'язки і обіцянки. Я так вважаю. Дякую, пане президенте. Дякую, колеги. Так, можемо міняти у нас іншу групу, якщо ви не проти. Після закінчення угоди наступну угоду зберегти на тому ж самому рівні транзит. Ну, до 24-го року у нас є зрозумілий Так, обсяг, а потім? а потім ще немає ніякого контракту, на жаль. Давайте. Дякую. Вас запрошують, пане президенте, вас запрошують там до коридору. Скажіть колегам.
Пане президенте, четверта група. Так, добре. Четверта. Ще одна. Тут бережіть сили. Все нормально. Я задоволений. Та, пані Катерино, починайте, будь ласка. Катерина Шумило, «Фокус». Пане президенте, таке до вас запитання. Коли ми побачимо факти конкретні та конкретні документи, на підставі яких РНБО виносить свої рішення? Тому що дотепер немає рішень суддів, які підтверджували якісь звинувачення, які були на РНБО. Та чи не побоюєтесь ви, що скоро ви побачите рішення Європейського суду з прав людини щодо того, що порушені права тих людей, проти яких РНБО вводило свої санкції? Ви їх людьми називаєте, так? Да? А це не люди? Цікаво. Ні, різні. Представники, є представники людей, не всі представники людей люди, є особі, я так вважаю. Я не про всіх кажу, да, це моя особиста думка. Тому що якщо б це я був би неправ, то і не існувало б правоохоронних органів, а всі б люди жили в мирі та в світі. Що стосується... І запитання ще друге, це запитання. І ще чи довго РНБО буде заміняти правоохоронні органи в Україні? Прекрасно. Дякую вам за типічне запитання. Буду відповідати по черзі на декілька ваших важливих запитань для нашого суспільства. Значить, щодо рішення суду, це не до мене. Судова гілка влади, вона окрема. Це не стосується, в принципі, засідань Ради РНБО, Ради національної безпеки та оборони. Є дві речі. Є закриті рішення. Їх дуже багато приймається. Ви навіть про них не знаєте, тому що вони направлені на безпеку нашої держави з різних моментів. Засідання щодо військових, приходять люди, і розвідка приходить, і комітети, головуючі комітети відповідного міністерства, профільного міністерства тощо. Тому ці важливі документи ви, на жаль, мені здається, на жаль, не зможете побачити. Або побачите тоді, коли пройде якийсь час і можна їх буде відкривати. Це згідно чинного законодавства. А інші рішення Ради національної безпеки і оборони, які не проходять в таємному форматі, наше суспільство бачить. До речі, на відміну від того, як це відбувалося раніше. Мені здається, що раніше про рішення РНБО ніхто і не знав. Чи ніхто не звертав уваги. Але ніхто і так не використовував РНБО раніше. Так і є, так. Був такий пасивний орган. Всі називали це кладовищем збитих льотчиків. Так казали. А сьогодні це потужний орган. Там приймають участь не збиті льотчики, а саме ті люди, які сьогодні у владі. Це дуже важливо, щоб люди, які сьогодні працюють на владу, вони несуть відповідальність. Вони точно знають ті чи інші речі, про які вони говорять. Якщо, наприклад, прикордонники подають список контрабандистів, то діючі прикордонники повинні надавати цей список, лист контрабандистів. Ми можемо погодитись з цим чи ні. Можуть бути помилки, їх треба виправляти, і хай несуть відповідальність ті, хто зробили помилки, спеціально або випадково. Але сперечатися з тим, що прикордонники мені кажуть, що ось ці люди порушували кордони, я не можу, це їх відповідальність, надана їм законодавством України. Що стосується рішень РНБО, яких саме? Контрабандисти були, забрали сплячі ліцензії, було, заблокували також щодо ситуації з Медведчуком, так все це було. А те, що раніше ніхто це не робив, шукайте в цьому свій зміст і свою відповідь. А те, що судові справи в усіх країнах світу, а у нас в принципі складна ситуація, вони йдуть незрозуміло як і незрозуміло чим закінчаться, це факт. І тому ми працюємо. Чи Міжнародний суд, ЄСПЧ, то, що там буде, враховуючи ті чи інші обставини, буде давати інші висновки, може бути, ми з вами сьогодні бачимо, як навіть ті люди, по яких у вас, у мене, у вас, ну, ви ж не знаєте про що я. Наприклад, пан Клименко, ви зря, я думаю, що у нас одна думка. Там Клименко, чи там Азаров, чи Янукович, навіть по цьому оточенню, навіть сьогодні вони кажуть і знімають санкції, пам'ятаєте, да? І це було нещодавно. Тобто
я не кажу, що вони роблять щось незаконне, але вони роблять те, що вони роблять. Ми захищаємо нашу державу, як ми можемо. Я вважаю, що ми захищаємо в рамках закону. Хтось вважає, що поза рамками. Це нехай це буде наші просто думки, а суди нехай вирішують це питання. Тобто ви не будете звертати увагу? А? Тобто ви не будете Так звертати давайте увагу? очікувати результат, а потім звертати увагу. Я завжди звертаю увагу, коли переходжу дорогу, тільки коли я перед цією дорогою. А коли я сиджу вдома, я не думаю, їде зараз транспорт чи ні. Немає на це часу, шановна Катерина. Це щодо РНБО, до суду. І що ще ви мене запитали? Так що ці люди, які попали під санкції, ви кажете, що вони злочинці? Чому немає рішень Я не суду? кажу, що Чому вони злочинці. Чому вони тоді не Я сидять? вам сказав, я вважаю, що справедливо. Якщо всі списки були справедливі, якщо не було помилок, то справедливе рішення РНБО, яке складається з діючих міністрів, керівників розвиток, не тільки президента. Я не можу вас запросити на засідання РНБО, але може... Прикро, ви б побачили. Є речі зрозумілі. Дивіться, в РНБО входить велика кількість людей, 21, 22 людини. Розумієте? І ці люди, вони всі працюють сьогодні у владі. Вони всі працюють. Військові, розвідувальні, Служба безпеки, міністр внутрішніх справ, спікер, прем'єр-міністр, президент України, міністр закордонних справ. Ці люди, мало того, щоб ви знали, коли приймається те чи інше рішення, тобто це консультативний орган, це орган спільного рішення. Я особисто вводжу указом в дію рішення Ради національної безпеки і оборони. Ви повинні зрозуміти, як це відбувається. Прикордонна служба збирає нас і каже, звертається до президента. Ми наполягаємо, що у нас така ситуація, ми отримали ту інформацію щодо ситуації на кордонах нашої держави, щодо тиску з боку мігрантів, які сьогодні на білоруській стороні, на Польщу. Ми вважаємо, що є ймовірність такого тиску на український кордон. Наприклад, ми збираємо, приходить людина і доповідає. Вона каже, ризики, які відбуваються у нас, у прикордонної служби, на кордоні. Перший ризик, вони кажуть, у нас є люди, контрабандисти тощо, у нас є зелена лінія, вони знають проходи, так само вони можуть проводити мігрантів за гроші тощо. Неважливо, дуже багато. Так, один кейс. Друге, у нас немає кордонів всіх на білоруській, мало того, є болотиста місцевість, як самі говорять білоруси, це правда, але є люди, які знають, як пройти. Далі, є ситуація пов'язана з Чорнобильською, з ЧАЕС зоною, там зовсім немає ніяких кордонів. Тобто вони ставлять питання дуже швидко вирішити питання, як може швидше, треба будувати кордон. Це друге питання. Третє питання. Є список людей, через яких відбувається контрабанда і тощо, і вивозять людей. Ось список людей. Із всього цього пласту, цієї райдуги запитань, я, як і кожна людина, яка знаходиться на засіданнях РНБО, ми слухаємо. Контрабандисти і компанії з ними пов'язані. Отака кипа листів, ви бачите. Компанії, вони повинні бути перевірені, там вони з'єднали з Службою безпеки України, вони підтвердили, ці рахунки передаються голові Національного банку, вони дивляться, потім перевіряють рахунок. Тобто це велика робота. Це не те, що іноді пишуть, що прийшов президент, каже, ну що, кого сьогодні? Воно так і близько не відбувається. Ви повинні це зрозуміти. Ми це розуміємо, просто де рішення суддів? Будь ласка, не сперечайтеся. Я не сперечаюся. Рішення суду, і ще раз, коли ви кажете мені, де рішення суду? Хто я по-вашому? Як я впливаю на рішення суду? Ну ви ж розумієте. Але якщо у вас були факти на руках. Факти на руках, ще раз, ви навіть не зрозуміли. Факти на руках, що завтра буде ескалація на фронті, немає, тому що це буде завтра. Факти на руках, що завтра будуть мігранти у нас, зайдуть на нашу територію, немає. Є інформація. Факти на руках, що конкретно ця людина є контрабандистом, вирок суду. Ви ж про це запитуєте? Так є безліч компаній, де він є фігурантом на той чи інший відсоток. Це ціла цепочка цих компаній. Їх навіть знаєте, що відбулося після того, як ми рішенням РНБО заблокували компанії контрабандистів? Знаєте що? Через 3 місяці відкрито 500. 500, не 5. З чим ми боремось? Ми боремось з системною проблемою.
І ви не повинні їх захищати. Я так Ми не вважаю. захищаємо. Дякую, Молодці. будь ласка, ваше запитання. Пане президенте, Олена Пономаренко, КП в Україні. Якщо дозволите, маю уточнення стосовно ваших відповідей на попереднє питання колег і від себе особистого питання. Уточнення щодо президентських виборів. Чи розглядається в Офісі президента ймовірність, що в 2023 році президента будемо обирати через дію, або взагалі це право делегують народним депутатам? Як можна право це делегувати народним Переписати депутатам? Конституції. Як це можна зробити? Це неможливо зробити. Депутати не будуть обирати президента України. Це якщо б у нас з вами було як в деяких країнах, там де парламентська республіка, але вони залишили посаду президента, який ні на що не впливає, то там є народ обирає партію, народ обирає, через це обирає прем'єр-міністра, формують уряд, а потім парламентарі обирають президента. Так є, але це ж зміна нашого устрою. Дивіться, депутати обирати президента не будуть. Ми це не плануємо. А як далі, не можу вам сказати. Ще буде життя, будуть інші керівники нашої держави тощо. Це перше, а друге, що ми там Ваше запитання в офісі... від себе. Від себе запитання. Рік тому ви Ні, задали... ви що сказали в офісі президента? В Офісі президента через дію. Так. Да. Ми обіцяли, що буде паралельно онлайн-голосування, що це дуже круто прийти в онлайн-вибори. Тощо це не відміняє, до речі, звичайний вибір. Але ми туди йдемо. Я вважаю, що було б дуже корисним. Через рішення законодавства можуть бути онлайн-вибори. Так. Чи це через дію? Зовсім не факт. Ви зараз просто про це нам сказали. Ну окей, але це питання, в принципі, воно вже проробляється. Міністерство цифровізації щодо онлайн-виборів. Питання проробляється. Воно не може бути без рішення Верховної Ради. Але вони не говорять про те, що у людей не буде можливості голосувати зазвичай, за стандартом. Чому? Тому що ми, перше, не знаємо, як це відбудеться, коли це відбудеться. Це ми проробляємо з найкращими компаніями. Я вам скажу відверто, цифрову митницю, вибори електронні, а також перепис населення ми проробляємо з 2 компаніями без зайвих спойлерів. Ці компанії Microsoft і Apple. Але про це дуже предметно розповість вам людина, яка за це відповідає в нашій державі, Михайло Федорів, на тому чи іншому найближчій зустрічі. Ще питання тоді від мене. Від вас, будь ласка. Рік назад ви задали українцям 5 запитань. Так. Українці надали вам 5 відповідей, 4 з них позитивні. Коли буде фідбек? І ще суспільство не отримало відповідь, скільки коштувало це опитування і хто за нього платив. Щодо фідбеку. По-перше, там фідбеки вже є. Є закон про лікувальний канабіс, медичний канабіс. Ну, він не проходить в парламенті. Дивіться, що значить не проходить? Є життя. Не все те, що ми хочемо, відбувається, але, тим не менш, закон є. Щодо цього, до речі, паралельно рішення Кабміну, воно є. Воно відбулось. Зверніть на це увагу. Тобто там хочуть зафіксувати ще законодавчі зміни, але це додатково. Друга історія пов'язана з кількістю депутатів. Ви знаєте, що це болюче питання, що депутати дуже хочуть скорочуватись, дуже сильно хочуть скорочувати парламент до тих пір, поки вони не стають депутатами Верховної Ради України. Болюче питання. Я вважаю, що всі реагують так, що ми і так пішли вам на зустріч, у нас відмінено мажоритарку, у нас і так вже більш чистий формат голосування, але це таке питання сперечання. Я в черговий раз, звертаючись і до вас, і до глядачів, і до нашої партії, і до всіх депутатів, я вважаю, що ми це обіцяли, скорочення депутатів, і воно буде обов'язково зроблено. Це важливо. Деякі речі з опитування, дивіться, всі речі, що було опитано, вони дуже важливі. Повірте мені, вони опрацьовуються. Не прямо в лоб, як деякі речі відбуваються. Деякі вирішуємо законодавством, а деякі дали нам можливість проводити ті чи інші заходи. Тому це було не зайве, це було важливо, це була дійсно фундаментальна репетиція
репетиція референдуму України. Як я і говорив, що це буде опитування. Да? Тобто це референдум, але дуже теоретичний. А щодо народовладдя, ми прямо вже найближчими днями, я думаю, будемо також говорити про місцеві референдуми. Як я і говорив, що національного референдуму замало, щоб запрацювала система. Потрібні місцеві референдуми. А місцеві референдуми зараз знаходиться закон Венеціанській комісії. Скоро прийде в Верховну Раду України і також ми його проголосуємо. Скажіть, скільки коштувало опитування? І хто Я за не це знаю. платив? Чесно, не А знаю. хто знає? Я не знаю. Питання від вас були. Ні, питання було від мене. Я чесно не знаю, скільки воно коштує. Це питання не від мене. Там питання вже було. Питання від мене. Організації займалась партія, тому це питання до них. Дякую. З тебе, будь ласка. Ну, це ж не з державного бюджету, важливо. Це важливо. Вибачте, да, будь ласка. Володимир Павлюк, СТБ. Володимир? Вибачте. Я в продовження про тривоги людей. Вже багато говорили про війну, згадували ковід. Я про ціни. Причому про Ціни про чи цінності? Ціни про певний аспект. Нещодавно у своєму відеозверненні ви сказали про те, що цей опалювальний сезон Україна пройде з теплом, з світлом, ніяких віялових відключень не буде. Все буде добре. Кораблі з вугіллям йдуть. Водночас ми ж знаємо всі про те, що в нас діє мораторій на комуналку до кінця цього опалювального сезону, а МВФ водночас вимагає про те, щоб припинити практику цих мораторіїв. Скажіть, будь ласка, а наступний опалювальний сезон що буде? Ми відпустимо ціни, ми зіштовхнемося з кризою неплатежів. До чого готуватись людям? Не хочу бути циніком і жартувати над цією темою. Наступна зима прийде. Це я точно можу обіцяти нашому народу. Ну, щоб не було так, що прийде наступна зима, тоді будемо думати. Я розумію. Дивіться, думати. Важливий момент. Зараз розкажу. Кораблі йдуть, у нас є контракти, 11 кораблів. Далі наступні контракти в грудні, мені здається, додаткові контракти щодо вугілля. Тут, окрім нашого особистого вугілля, його не вистачає. Ми повинні імпортувати тими чи іншими можливостями. Да? Ми не імпортуємо сьогодні вугілля з Росії чи з Казахстану, на жаль, тому що там з Казахстану, наприклад, є якісь питання пов'язані з залізницею. Питання щодо вагонів, яких немає. Скажімо так, не у нас немає. Тобто ми не можемо відтуди отримати вугілля. Вихід – це кораблі. Що стосується газосховищ України, у нас сьогодні ситуація краще, ніж була у будь-який рік з 14 до 18. Це абсолютно правда. Щодо не хочеться через затримання вугілля палити газ. Не хочеться, тому що ми обмежили комуналку, ви правильно сказали, але дуже не хочеться, щоб ми втрачали. Це буде дуже дорого коштувати через ціну на вуголь і ціну на газ. Да? Тому що велика різниця між цими цінами. Хоча на вуголь також вона стала вища, вона знизиться обов'язково. Дефіцит, ми розуміємо, чому, в принципі, він штучно створений деякими державами, дай Бог з ними, нам треба думати про себе і вирішувати питання. Наша задача, щоб не було відключень. У нас сьогодні енергоатом працює так, як і він ніколи не працював. 13 блоків атомки з 15 працює. 13. Дуже сильно працюють. Дай Бог, щоб все було нормально. Ми їх додатково охороняємо, скажу вам чесно. Тому що знаємо, що сьогодні всі хочуть зробити, щоб була енергетична дестабілізація в Україні. Можуть бути проблеми, якісь випадки, десь щось тимчасово може бути, тому що є технічні проблеми, якісь блоки виходять в ремонт, деякі речі належать не нам, а не приватному сектору. І тут я хочу звернути увагу і дуже хочу, щоб ті компанії, від яких це залежить, не хочу повторювати, сьогодні багато говорили про ДТЕК, і вони не єдині, але дуже важливо, щоб вони розуміли, що це наша спільна відповідальність.
дуже важливо, щоб ми всі розуміли і йшли до правильного результату. Це нормальне, стабільне опалення для людей. Ми дійсно, не всім подобається те, що ми запропонували модель, яка з боку, з погляду деяких представників деяких держав чи деяких установ кажуть, що це обмеження цінове. У будь-якому випадку ми зробили так, щоб людям було не больно. Як буде наступного року, мені, скажу вам так, мені здається, питання не в наступному році. У нас зараз виклик номер 1, питання 25-й рік, коли закінчиться контракт на транзит газу. Я вважаю, що це буде складний момент. Я вважаю, що ми повинні швидко впроваджувати реформи термомодернізації. Швидко. Не так, як це було, там, 10 домівок, 20 чи 30, всього 30 домівок термомодернізовано за ці роки великої реформи. Сьогодні на роботу в Офіс президента, на роботу в Міністерстві економіки взяти спеціальні люди, які будуть займатися тільки цією реформою. В чому полягає ця реформа? Реформа для держави буде коштувати щодо термомодернізації всіх багатоповерхових домівок. Всього буде коштувати для держави 300 мільярдів гривень. За який проміжок часу? Це все, що ми повинні зробити. Там школи, комунальні, розумієте, да, там багато всього, що належить, що є у нас в державі. Це складна, дуже складна реформа. Таких обсягів ніколи не було, таких на сьогодні обсягів грошей в Україні немає. Я вважаю, що для мене і для майбутньої влади, в принципі, це єдиний вихід і єдина найважливіша на сьогодні реформа щодо енергонезалежності держави. Ми продемонструємо дуже серйозний крок у наступному і через рік щодо термомодернізації. Ми зробимо пілотну велику кількість багатоповерхових домівок. І на цьому прикладі ми покажемо всім, що ці домівки беруть газу в 2 рази менше. В 2. Не на 10%, а в 2 рази. Для чого це зроблено? Все пораховано, просто не вистачить часу про це говорити. Зараз це для мене найулюбленіша тема, тому що це найпотужніший виклик. І я вважаю, що ми можемо це зробити. Я так вважаю. Складно 300 мільярдів. На найближчі 3 роки це сума, мені здається, 100 мільярдів, біля такої суми. Я вважаю, що в цілому, якщо ми будемо рухатись з командою так, як ми рухаємось з дорогами, ми повинні розписати цю фабулу не на 10 років, а на 5 років. Це буде дуже складно. Я не знаю, чи ми це зробимо. Але ми покажемо, що це буде не 30 домівок, наприклад, за найближчі 2 дні, а декілька тисяч на найближчі 2 роки. Декілька тисяч багатоповерхових домівок. Ми це покажемо точно. Це те, що для чого, коли ми будемо робити, тобто ідея термомодернізації цієї реформи в чому полягає? Що треба збільшувати видобуток газу, але газ треба, подивіться, які ціни. Газ треба на експорт, будь ласка, продавайте і забезпечуйте ту кількість населення, яка в нас є, яка користується газом. Але у нас сьогодні десь 60% нашого видобутку від того, що нам потрібно для нашого споживача, ми добуваємо. Тобто наша задача, перш за все, у найближчі ці роки зробити так, щоб щоб наша потреба була не більше 60 цих відсотків. Розумієте? Зробити все, щоб ми знали точно, що оцього видобутку нашого власного газу буде достатньо. Це важлива історія. Я вже забув, про що ми починали. Все правильно. Ціни на комірне будуть ставати ринковими? Чи будуть діяти Вони далі повинні практика бути мораторіїв? ринковими, і формат, який сьогодні запропонований, зрозуміло, що ми в складнощах знаходимося. Тобто ціна на газ, вона може бути навіть колись
колись дуже ринковою, а може навіть і більше, ніж ринковою. Але якщо це не стосується серйозного удару по платіжкам наших людей. Тобто можна використовувати, можна сьогодні сплачувати ринкову ціну за газ, ринкову українську, якщо він буде споживати в 2 рази менше. Тобто сума платіжки буде така сама. Ми в будь-якому випадку будемо. Я чую ваше питання наступний рік. У мене немає питання, як буде наступного року. На сьогодні немає. Я також хочу почути це питання від наших енергетиків. Це важливо. Але те, що ми розуміємо, що без програми термомодернізації, скажу вам відверто, я в принципі вважаю, з тими кроками щодо енергобезпеки, з тими кроками, які ми зараз робимо, там підписання з Вестінгхаусом, з Сполученими Штатами Америки, будування нових блоків щодо атомної енергетики, в принципі, але це не значить, що я так буду робити, тому що є багато людей, багато думок, треба відчути, послухати ризики. Я би йшов на те, щоб просто максимально переходити на використання електричної енергетики, тому що ми її не імпортуємо. Ми її сьогодні на 97% це наше. І ми тоді розуміємо, що якщо ми будемо максимально переходити, це реальна енергетична незалежність, бо залежить тільки від нас. Я вважаю, що це найправильніший крок. Тоді газ тільки на експорт, а ми самі переходимо на електроенергію. Для цього треба що? Люди повинні зрозуміти, що у них взагалі ж думки, і вони підтверджені практикою, що газ дешевше електроенергії. Так було завжди. Газ дешевше, хочу використовувати газ. Навіть той газ, яким використовують автомобілі, чому люди переходили, тому що паливо було дорожче. Тобто це було. Зараз ми бачимо, що реально бувають такі виклики, газ може бути дорожче. І в рази може бути дорожче. Тому ми повинні розуміти, що нікому не треба давати гратися з цінами і викручувати тобі руки. Люди повинні зрозуміти, а ми їм повинні показати всю цю реформу, показати цифри, що дивіться, якщо ти будеш змінювати підхід, якщо ми даємо тобі можливість переходу на електроенергію, якщо ми, як держава і бізнес, міняємо мережі, робимо всю інфраструктуру під електроенергію, і у тебе в комуналці, в платіжці буде у тебе сума не більше, ніж сьогодні, але за електрику, то це такий масовий перехід мислення людей з використання газу на електроенергію. Не всюди, але, розуміють ті, хто готові. Але це, як то кажуть, повинен бути, знаєте що, повинен бути хайп. Люди повинні цього хотіти. Люди повинні знати, що я хочу відмовитись від газу, екологія, тощо. Я хочу бути незалежним. Але вона повинна отримати реальну ціну на електроенергію в такому випадку на найближчі 3-5 років. Тобто людина повинна почути стабільність, що держава не обманює, вона це отримає. А поки ми це з вами не зробимо, найближчі роки ми будемо постійно перед викликами і перед такими складними запитаннями, як я вам сказав на самому початку, що це дуже складне запитання. Дякую. Кореспондент, будь ласка. Данил Кирьяков, корреспондент. Я не по повестке дня, я философская, да. Философская? Да, не хватает. Скажите, какие ошибки самые тяжелые совершили вы на посту президента? Вот вы видите эти ошибки Вижу, конечно. И можете их назвать? Конечно. Доверие. Глобальная ошибка, что касается ошибок в некоторых кадровых решениях. Доверие. Разным людям, причем как опытным, так и не очень. Я не думал, что это такая спокуса. Не помню уже, как по-русски. Искушение. Соблазн, да. То есть я считаю, что я не понимал вообще, какой объем. То есть мы только по книжкам, там, а в менеджерстве этого нет, потому что там нет такого доступа к вот этим историям, понимаете, к власти, позавластии, медиа, теневые договоры. То есть людей это сильно меняет, поэтому вот это вот доверие. Я считаю, что это, в общем, номер один, потому что, вы же знаете, если ты предложил человека того или иного на руководство той или иной институции, то, в общем, рыба гниет с головы. Если он не готов
к испытаниям, то он как бы и будет закрывать глаза. Он сам может не брать, бояться. Но то, что он стоит, а там под тобой грязь, которая без, извините, резиновых сапог пройти нельзя, и он закрывает глаза, это не, извините, не оправдание. Не оправдание. Я считаю, что это моя ошибка. Моя. Я не знал, что такое соблазн в Верховной Раде. Я просто не знал, что так можно любить кресло. Я в каком-то смысле, это не отчаяние вообще, я достаточно крепкий парень. Вот. Я не хотел этому научиться здесь и делить людей потом, извините, как я сказал, на людей и особей. Я конкретно это разделил и так считаю. Вот. Больше стал любить своих собак по этой причине. Вот. Это мои глобальные ошибки. Они есть. И не только. И не только. И я считаю, что мне нужно было сильнее действовать, несмотря на то, что это зависело и зависит на 99% от России, но я считаю, мне надо было сильнее действовать с точки зрения наших договоренностей. Надо было больше рисковать. Я не считаю, что... Я уверен, что это поправимо, просто вопрос решения некоторых проблем спринтерский, а есть решение проблем стайерский. Я очень хотел спринт и победить в нем, но перешел из спринта в программу более длительную. Это вот история. Но если вы мне скажете еще, я с удовольствием поддержу и признаюсь. Я считаю, что вот, допустим, некоторые вещи я должен быть, я считаю, на сегодня, я зря, наверное, зря послушал, хоть это и правильно, и все эти истории с Сережей Шефиром и так далее, и все, что я должен, президент воюющей страны, я должен в безопасности, надо жить на там государственной даче и так далее, и так далее. Мне надо было очень быстро покупать дом, мне надо было очень быстро покупать 2 дома, да, за свои деньги, селить туда охрану, быстро ставить правильные, очень безопасные истории, чтобы люди не думали, что мне хочется этого. Это мои внутренние проблемы. Вот. И это вот, и таких вот моментов несколько. Ну, конечно, они есть. Может, я не все, конечно, сказал. Смотрите, наверняка не все сказал. Наверняка. И наверняка еще будут такие моменты. Но когда мне о них говорят, если я действительно считаю, что я реально так считаю, что я совершил ошибку, потому что я не считаю, что непоправимых ошибок я не совершаю. Я, по сути, человек такой. И, ну, конечно, я их много допускаю. Ну, конечно же. И мне нравится, когда мне, да, журналисты там это подсказывают. Ну, мне не нравится в какой форме. Я это всегда говорю, да, мне обидно. Знаете, как это? Я хочу сказать, ну, ты же меня не знаешь. Господи, ну сядь со мной. Давай проведем несколько дней, поработай со мной. Отдохни. Да, я помню обещание, Мария. Да, проведи со мной время, поработай. Люди, которые со мной прожили в квартале десяток или 20 лет, знают все мои сильные и слабые стороны. Под лицом я-то никогда не был. И когда я слышу риторику, когда мне говорят подлец или там еще так далее, это тяжело. Потому что ты не подлец. И до тех пор, пока это же не моя реакция, да просто да подонку все равно, что вы про него говорите. Вот в чем дело. Это не потому, что я там реагирую как-то на что-то, кому-то из журналистов, ткачу что-то там сказал. Да вы поймите, что подонкам все равно. Я вообще считаю, что... Мне когда-то кто-то спросил по поводу Бог, что для вас Бог. Я говорю, так это же душа и совесть. Совесть номер 1. Это и есть Бог. Когда тебе не стыдно, ну, друг, Бог от тебя отвернулся. А если мне сегодня, я знаю эти ошибки, если мне больно там и так далее, значит, у меня есть совесть, значит, мне это больно, а значит, Бог где-то рядом. И слава Богу, пока меня не покинул. Ну, вибачте, ви ж сказали філософське, я попитався бути... Михайло, підхоплюйте, вас згадали. Ой, ні. Ми домовлялися, що Зовсім. Ну, добре тоді. Вас так само згадали.
Ну, спасибо, Владимир Александрович, что помните. Я Мария. не хотела вам напоминать. Я вам обіцяю, чесно. Спасибо. Сьогодні прізвище заступника голови Офісу президента Олега Татарова вже кілька разів. Багато разів було за цим столом, але у нас теж є про нього запитання. Давайте. Як ви знаєте, СБУ розслідує проти нього справу. У грудні 2020 року Андрій Єрмак, голова Офісу президента, підписав розпорядження, яким позбавив Татарова частини повноважень через можливий конфлікт інтересів і на запит суспільства. А тепер новина. Ми відправили запит до Офісу президента і дізналися, що влітку цього року повноваження Татарову повернули. І тепер він відповідає за взаємодію з усіма правоохоронними органами. Скажіть, будь ласка, чи знали ви про це рішення? І чи означає це, що у Офіса немає вже сумніву в неупередженості і невинуватості Татарова? Невинності. Невинності, Ну, це так. ж не ми вирішуємо. Окей, А це не закінчено. запит суспільства і конфлікт інтересів кудись зникли. Дякую дуже. вам за запитання. Тільки, будь ласка, не відсилайте мене до Єрмака, тому що ви там на попереднє питання одне сказали, що це відповідальність Єрмака, але про шурму ви говорите, ми обирали його разом. Ну, тобто, Кого ми обрали разом? шурму. Ну, тобто, кадри – це ваша відповідальність. Секундочку. Добре, Значить, по-перше, з приводу шурми, давай, щоб ми розбиралися. Почекайте секундочку. Він до цього він працював. Я не пам'ятаю, у нього була посада радник чи щось таке. Я просто не пам'ятаю. Він працював. Ми його знаємо декілька місяців. Він дуже сильно допомагав Юлії Свириденко, яка була за цією посадою. Він дуже сильно допомагав. Це правда. Ми там говорили про ті чи інші податкові, багато реформ. Це важливо розуміти. Тому ми обирали разом. Це не зовсім може правильно зрозуміло. Він працював в команді, і Юля, коли вона пішла на першого віце-прем'єра, вона сказала: я вам хочу радити тільки одну людину. Ніякого вибору, тільки одну людину. Шурма, секундочку. Обрання пана Татарова. Дивіться, він працює замом. Секунду, він працює замом. У нього є відповідальність. Його призначає, його обирає голова Офісу. Секунду, призначаю я. Його обирає голова Офісу. Чому? Я призначаю, я розумію, але це його, розумієте, це його зам, це його кадри. Є декілька речей, знаєте, які начебто призначає президент. Ви знаєте, да, наприклад, з приводу суддів, да? Їх обирає там колегія суддівська, а призначає президент. Я їх не знаю, багатьох з них. Ми перевіряємо згідно законодавства, як ми можемо, але я не знаю. Таке воно законодавство. І тут дуже важливий момент. Татаров зам голови Офісу, і ця посада – це людина, яка відповідає за взаємодію з правоохоронними органами. Я знаю, що коли була та чи інша справа, коли був гарячий момент, було правильне рішення, Андрій йому сказав: дивись, у тебе така ситуація, ти повинен сказати, що ти повинен зробити, щоб доказати, що ти не винен в цій справі, або буде навпаки, подивимось, на цей період якихось повноважень ти будеш обмежений. Мені здається, це було справедливе рішення. Ви знали про повернення цих повноважень? Там закінчилася ця історія по справу? Ні. Я не звертав на це увагу. Чесно, я навіть не звертаю на це увагу, але дивіться, він займає таку посаду, у нього є ці повноваження. Мені здається, що тут нічого страшного. Це значить, що конфлікту інтересів більше немає? Напевно. Добре, дякую. Дякую, Михайло. Там хтось повинен відповідати за цей блок. Ви теж повинні зрозуміти. Хтось повинен це розуміти. Зараз у наших послів запитайте, вони з ним щодня працюють. Я не говорю гарна, погана, винен, не винен. Хай вирішують ті чи інші люди. Я просто хочу, щоб ми перестали просто так ставитись. Суспільство вимагає. Суспільство вимагає справедливості. Ви сказали, суспільний запит. Володимир Олександрович, це... Секунду, вибачте. Це ж формулювання розпорядження. Вибачте, секундочку. Дякую. Суспільство вимагає результатів. Я від Єрмака вимагаю результатів. Ці результати повинні бути і робитись швидко. Вони робляться не розмовами нашими з вами. При всій повазі, я не про вас. Я в принципі, вони робляться серйозними кроками.
серйозною відповідальністю. Хтось нас за це має брати відповідальність. У нас така війна, і ви бачите, яка всередині країни. Голова офісу повинен воювати. І у нього повинен бути полк, а не він один, без коня і без шаблі. Ось і все. Татаров складова полку, зрозуміло. Будь ласка, Українська правда. Так, доброго дня, пане президенте. Доброго. Михайло Ткач, Українська правда. Я знаю. Дякую. Питання стосовно святкування ювілею. І перед виборами ви багато протиставляли себе колишнім президентам і взагалі політикам. І багато казали про те, що державну резиденцію її потрібно передати дітям. Натомість Не тільки дітям. тим, кому вони потрібні, і діточкам. Так. Натомість ви вже більше року мешкаєте на державній дачі в Кончі-Заспі. Натомість ви облюбували дачу в Карпатах Синьогора і дуже часто там буваєте. І натомість ви вважаєте за прийнятне використовувати рятувальні гвинтокрили для того, щоб здійснювати ці приватні перельоти Що до значить державної приватні? на державну дачу. А що значить приватний? Просто Можна це- я закінчу ваше питання і ви уточните? Так, почекайте. Тоді треба записувати. Михайло. Так, будь У нас ласка. сьогодні у всіх замість ласка. одного питання 3-4. І так, обіцяв дітям, часто в Синьогорах, ага, зараз, і приватне використання. Далі. Якщо ви не відчуваєте ніякого дискомфорту в тому, що ви користуєтесь цими гелікоптерами, які мають рятувати людей, чи не свідчить це про те, що ви вважаєте державне своїм? І чи за Дякую. таку людину голосували люди, за такі переконання голосували люди у 2019 році? Стосовно дня народження, ваш офіс також заявив, що не було святкування, мені голосніше казав, не було святкування ювілею пана Єрмака на державній резиденції. Тоді як пояснюється той факт, що пан Міндіч, співвласник кварталу 95, ваш товариш пана Єрмака і близький товариш пана Ігоря Коломойського, одночасно з вами в той самий день прилетів до Івано-Франківська і полетів з Івано-Франківська також одночасно з вами. Тобто виходить, що ви, пан Єрмак, пан Міндіч, наскільки я розумію, пан Чернишов, перебували в Івано-Франковську в день народження пана Єрмака, але не святкували день народження пана Єрмака на державній резиденції. Де я був? В Івано-Франковську? На державній резиденції, Івано-Франківська область, Синьогора. Можна? І стосовно Я не гелікоптера. можу запам'ятати, Михайло. Будь ласка, давайте, запишіть. давайте я буду Останнє відповідати. питання. Ні, давайте я буду відповідати, а потім ви будете продовжувати. Я серйозно, я не можу, вибачте, я так не можу. Розумію. Щодо дітей, щодо державної дачі, мені здається, я вже почав вам відповідати. Я маю на це повне право. Що я не хочу жити в цьому готелі. Я маю на це повне право. Я повинен купити дім, зняти його. Але що б я не зробив, ви все одно будете приїжджати до мене. Можна я скажу? Ви все одно будете приїжджати до мене в гості. Я в цьому винен, і будете запускати дрони. І, до речі, об'єкт Синьогори – це захищений. Ви знаєте, да? Точно? Ви ж, ви знаєте, що це захищений об'єкт. Ви використовуєте дрони. Ви прекрасно знали, що ви використовуєте їх завжди. І цього разу також ви їх використовували. Незважаючи на те, що це порушення, до речі, Михайло, законодавства. Ну, Бог з ним. Тобто ви були в той час на державній Я вам дачі? розказую все, як було. Давай. Да? Шановний прокурор Михайло. Далі. Щодо дітей, як я і обіцяв, я дійсно на дачах державних, там, де є будівля державної резиденції, де я поки що є, і маю на це повне право, там є багато будівель. І вони передані дітям, які живуть без батьків. Можете приїхати до них в гості. Це вже рік. Тому ця обіцянка мною повністю зроблена. Окремо всі інші будівлі, включаючи цю резиденцію, ви знаєте, я складний період, коли ми виселяємо людей, Бурба, про якого так багато говорить, він одна з тих людей, і також виселився. Вони з нами судяться всі, щоб ви знали, Михайло, не так все просто. Вони всі з нами судяться. Окремо готується проєкт. Повністю проєкт вже багатьом послам показаний. Там, окрім будівель для дітей, будуть будівлі для дипломатів. Це така буде дипломатична історія. Їм будуть даватись ці можливості, вони можуть... окремий проєкт буде презентація. Так і є.
і я з'їду з цієї дачі. Це про дітей і про мене особисто. І можете подивитись кількість ісків до суду щодо виселення всіх людей з цієї території. Тим не менше, щодо того, що я в Синьогорі дуже часто, це, як правило, на сьогодні, всього я був, мені здається, там 4 рази. Це про часто, за 2,5 роки. Важливий момент. Щодо приватного використання. Значить, давайте, щодо того, що ви там написали, да, гарне фото було, до речі. Яке саме? Ну, я одне бачив, там, де ви біля Гути, біля надпису. 22 число. Дуже важливий день. І це абсолютно правда. Я вам відповім на все, що ви кажете. 22 число. 21. 22 число грудня. Дуже важливий день. 20, 21, 22. Ці заходи будуть проходити 3 дні. 30-річчя української дипломатії. Я хотів до цього моменту якраз надати можливість, щоб ми використовували резиденцію для заходу. Всі посли знають про це. Це відбудеться. Контракти є між МЗС і там, ДУС, і також в Івано-Франківську. Все це буде. Це заздалегідь вже відомо відповідним інституціям. Тобто ви особисто... Можна я скажу? Так. Можна я вам все відповім? Дякую. І у вас, повірте, не буде запитань. 20 числа буде Івано-Франківськ, буде перший приїзд послів. Такого ніколи не було, з нашими послами ніхто не зустрічався. З усіма я маю одразу. Буде більше 150, вони були не одні, багато з них були з другими половинами, тобто це буде історія серйозна на 300 людей, як мінімум. Все це буде відбуватись в державній резиденції в Гуті. Іде допомога. Їдуть машини, прилітають гвинтокрили, багато всього робиться для того, щоб облаштувати багато речей, тому що таких місць там, де можна прийняти стільки людей, їх поки що немає. Ми почали працювати. 20-го Івано-Франківськ, 21-22 буде робота в Гуті. Я вам відповім на все, Михайло. 21-22, да. Інфраструктурні зміни, рішення щодо тих чи інших, до транспорту тощо. Дійсно, я щодо доріг, ви там сказали, я окремо подетально. Щодо доріг, дорогу на Гуту, ви знаєте, що в Франківську найбільший показник щодо кількості відремонтованих доріг. І як я, в принципі, і знав, що так воно і буде, що скільки доріг не робив, все одно з'явиться якась людина, скаже, що це дорога на дачу до президента, як я і думав, що в останню мить, незважаючи на те, що спеціально під цей захід почалась будівля дороги в Гуті, до речі, це не сюди, там багато людей живе, з Івано-Франківську, вся ділянка з Івано-Франківську. І, до речі, ви не зовсім, там, мені здається, правильно сказали, тому що дорога не побудована, на жаль. Тому що я перевіряю такі речі, у мене є відео, фотографії, да. І буде дорога, і до 22-го, я б дуже хотів, щоб до 22-го числа побудувалась вся ця дорога, тому що автобусами будуть їздити посли і, не знаю, чи буде чи ні, західні наші партнери. Ось що ми робимо з приводу Гути. Я прилетів туди без будь-яких гостей, ніякому приватному літаку я не прилітав. Ви не праві, і це неправильно. Ніякого відношення, ну, смотрите, давайте я ставив питання, не стверджував. Ні, ви зараз ставите питання, але... І тоді я ставив питання, не стверджував. Я ж хочу вам сказати. Ви не звернулись до мене особисто після того, як я там був. Ви потримали трішечки часу, ви очікували ту чи іншу інформацію, і за 2 години до вашого ефіру ви звернулись в офіс. Мені так сказали в офісі. Ні, 7 годин у вас було відповісти, 7 годин. Дякую, що даєте нам. О першій годині ми звернулись, о 8-й публікації. Будь ласка. Пане Михайло, при всій повазі навіть 7 годин. Так не робиться. При всій години, при всій повазі, 7 і 2 години – це трошки різні речі. Ви могли мене запитати одразу після цієї ситуації. Вас дуже складно запитати, ви ж розумієте. Зрозумів. Вам вдалося. Да. Тепер, що стосується, я не зовсім розумію, чому ми діємо в форматі, що я виправдовуюсь. Можна я вам розкажу, як було? Да. Я маю повне право іноді відпочивати. Завдяки вам для мене більше немає місця в Києві,
де я можу відпочивати. І це правильно. Це неправильно. Я жива людина і маю право, Михайло, це неправильно. І маю право на особисте життя. Завдяки вам, послухайте, будь ласка, ви ж не ображайтесь, я не звинувачую, я вам кажу, що відбувається. Завдяки вам ніхто з моїх дітей не може бути без охорони. Завдяки вам мої діти нічого ніде, майже ніде не святкують. Не святкують. Завдяки вам, в принципі, людиною, якій було 50-річчя, 21 числа, вона ж не винна, що це в цей день, правильно? Йому було 50 років. Він відмовився святкувати в цей день, тому що він сказав, що завтра тут будуть люди і скажуть, що поки, те, що робив Бутусов, поки люди, йде покладання, офіційне покладання квітів, хтось там щось святкує. Пляски на крові. Саме так і буде. Тому завдяки вам, Михайло, часу у мене, на що я маю право, на моє власне життя, у мене немає. І тому я маю можливість, не скриваючи це, їхати туди, де я хочу, туди, де я хочу. І якщо ви мене запитаєте, чи був я в Синьогорі? Да. Чи я відзначав день народження Єрмака, чи що я там, Чи був з там циганами, та Єрмак зі мною був. Так. Просто він не може відповісти. Давайте я питання вам відповім, Це супер. а ви мені не будете розказувати про інших людей. Ви ж мені ставите запитання, а я вам відповім, Михайло. Я вважаю, що те, що ви робите по відношенню до мене, я вважаю неправильним, тому я вам про це говорю. А тепер я вам відповідаю, як все було. Ваш це цікаво? Окей. В п'ятницю ввечері, після роботи, я зі своєю сім'єю, на що маю право, повне право, полетів на один день відпочити. На один день. Так постраждала наша держава, що один день я вирішив відпочити. І так я полетів. Щоб ви знали, Михайло, президент ніколи не літає одним гвинтокрилом. На жаль, що я завжди не хочу, щоб на мене дивились люди і щось погано про це думали. Не дозволено мені літати на одному гвинтокрилі. Літають супроводжування. Всіх деталей не скажу про снайперів тощо, але це життя. Воно у мене таке, як є, Михайло. Але ви хочете відкрито, я вам розкажу. І так був літак супроводження. Я Літак завжди чи думав, гвинтокрил? почекайте, гвинтокрил. Дякую. Літаків не було. Дякую. Да. Ну просто Ні, важливо. Чому літаків не було важливо, я вам зараз поясню. І так, раз ми сьогодні зовсім нам все одно на репутацію нашої держави, так і будемо діяти. Я вас не звинувачую. Частина моєї відповіді про це. Літак президента не працює, бо не може наш директор ДУСа виділити гроші. А знаєте чому? Тому що всі кричать медіа, не дай Боже, що щось витрачається на президента. Вибачте, я не можу брати інший літак, тому що завжди два літаки. Я не можу. Гелікоптер. Літак то окрема розмова. Тепер, щодо гелікоптера, він ремонтується, і ви знаєте, він ремонтується навіть не тут, але це інша проблема. Тобто, тому що всі тиснуть. І той директор ДУС так само боїться. Ви можете всі радіти, що це класно, що ви тиснете, але ніяких плюсів. Окрім того, що зараз всі знають, що немає літака у президента України, отака авіація, і він літає гвинтокрилом, так ви це отримали. Друга історія. Літає президент України і завжди як мінімум 1 плюс. Якщо я лічу на фронт, це 2 плюс або 3 плюс. Такий план, така безпекова ситуація, такий порядок денний. Так ось, про репутацію продовжуємо. За 2 дні до цього, так вийшло, чи за день до цього, зламався президентський гвинтокрил. Білого кольору, військовий гвинтокрил зламався. Чому? Тому що ДУС не відремонтував гвинтокрил. Можете це перевірити за вашими даними. Ви ж хотіли показати, що ми міцна авіація, країна. Зараз ви отримуєте всю мою відповідь. Далі. Президенту України попросили і звернулись люди, які його, так сказати, летять разом з ним, з тим, що використати на цей раз ДСНС. Я запитав, це законно? Да, мені сказали, я маю всі законні права. Ми полетіли 2 гвинтокрилами військовими і гвинтокрилом ДСНС. Секунду. Я прилетів в ніч. Я зустрівся з паном
Чернишова. Так і є. Ми зустрілися. Ми побачили всю інфраструктуру. Ми проговорили, що будемо робити, де ми будемо брати гроші, яких у нас завжди в бюджеті немає. Але приїдуть 300 людей і треба щось побудувати. Для чого? Треба щось зробити, хоча б де ці люди будуть сидіти разом. Неофіційний, розумієте, да? Там можна в цьому великому домі всім зустрітися, винести там меблі, тощо. А там, де ми будемо працювати. Далі, я розумію, що вас цікаво. Далі. Да, я прекрасно відпочив з паном Чернишовим, працюючи в ніч, так, з п'ятниці на суботу. В суботу у мене був вихідний день. Разом зі мною там був голова офісу і моя сім'я. У неділю я полетів о 6 ранку. Господи, дай вам Бог здоров'я, Міша. Дякую. Навзаєм. О 7 ранку, о 7, не о 6. Це ж велика глобальна помилка, Міш. О 7, не о 6. Не за московським временем, бо це зрада. За українським часом о 7. Не, ну просто такой разговор, он же откровенный. Это важно. Нашим всем сейчас каналам, которые транслируют наш з вами розговор, і так дуже важливо, що воно щось. І можна я закінчу? Якби Офіс Можна я Президента закінчу? одразу прокомунікував... Вам нічого не потрібен одразу по вашому щелчку диктувати Офіс Президента. У нас багато роботи. Тому дослухайте всю історію, ви ж хотіли. Я прилетів на покладання квітів. Цього дуже чекало суспільство. І дуже чекав пан Бутусов, який також розмістив, а ну-ка завтра ми подивимо, як він, що то. Панібратство це ваше, панібратство. Я президент України, Міша. Так ось, я прилетів. Я не Бутусов. Да. Слава Богу, до речі. Дай вам Бог здоров'я. Так ось, я прилетів, було покладання. Вилетів я о 7 ранку. Вилетіла цими гвинтокрилами. Прилетів. Після покладання я поїхав на роботу. В неділю, вихідний день, я поїхав на роботу. Я провів зустрічі з військовими, це не секрет. Окремо у мене була нарада з військовим, з Верховним Головнокомандувачем, також з міністром оборони, з усіма. А потім, після цього, у мене було вже нагородження наших військових. Після цього я сів в гвинтокрил, цей, сів і полетів за... А? З Єрмаком? З Єрмаком. І ще щось, речі були. А в речах ще були бутерброди. Ну, якщо ви хочете всі деталі. І з бутербродами, і з Єрмаком. Мені тільки Єрмак. Це я речі Да, можна... з Єрмаком і без бутербродів, бо вас це не цікавить. Я полетів в Гуту. В Гуту я прилетів. Моя сім'я. Маю право. І на наступний день я улетів на роботу. В цей день, коли я прилетів вночі, да? Було темно вже, я циган не викликав, ведмедів не викликав, але вибачте і вас також. Ви там знаходите, це ваша робота, я нічого про це не маю ніяк. Да, можна? Да? І у понеділок я полетів на роботу. Кінець епопеї, великої зради, гвинтокрил, Єрмак і Ткач. Так Єрмак просто з вами літає, коли ви відпочиваєте з сім'єю, чи для чого? Що значить просто? просто? Хочу зрозуміти. Ну ви нічого не зрозуміли. Дуже дякую вам за запитання. Святкування не було в Гуті, дня народження. Я вам Єрмака. відповів на всі ваші питання достатньо довго. Я відповів вам на всі деталі. Я вам розказав, з ким я їхав, коли, для чого і чому. Я вам все це сказав. Я вам обіцяю, ні, більше ніяких деталей. Я вам сказав всі деталі. Кров, соки і енергію достатньо з мене тягнути, пан Михайло. Наступного разу, саме на день народження, 25 січня, я вас запрошую. Я хочу, щоб ви прийшли на мій день народження. Щоб ми з вами сіли в кафе, сиділи. Чи знов на якійсь зрадницькій квартирі, яку ви там знімали. Я вас запрошу. Дякую. І з вами краще вас запрошувати. Дякую. Все, дякую, Михайло, дякую, колеги. Будь ласка, у нас останній ривок. Дякую, шановний Михайло.
Айт чатыртау сырыңны. Чоқ мы дердім. Бекчісісің бұ ерде бір құдіретінің. Суырып чықтың көкілерге, ақ бұлытқа, танышсың сен бұ ескі, оқсыз йортқа. Көп яшадың, көп көрдің, көп чектің белкі. Сен бір тілсіз тарихсың, ең әвелкі. Нелер отты башыңдан, көп яшыңдан. Қайсы изна сорайым, ақташыңдан. Башың сачың ағарған, не кедер көрдім. Қайдай қайғы, қай дертмен, дертленіп юрдым. Маарифчы, нешырчы, драматург ве публицист Асан Сабри Айвазов Алупка көйінде майысының 6-сында 1878 сенесі дүнияға келді. О елке тасыны иптидаи мектепте алды. Медреседе оқыды. Медреседе оқуыны бітіріп, мектеплерде муалlimlik yaptı. Sonra bilgi seviyesini yükseltmek maqsadıyla ketip, İstanbul ve Kayır üniversitetlerinde tahsil aldı. Асан Сабри Айвазов çetel memleketlerden qaydıp kelgen son, başta Baku şehirinde neşir etilgen Hayat adlı gazetada muarir olup çalıştı. Sonra Karasu Bazar şehrinde Abdurashid Медиев ile beraberlikte Vetan Hadimi namında gazeta çıkardılar. Асан Сабри Айвазов Vetanı Kırımға avdet olgan son 1913 senesinden başlap Kadimi Bahçesaray'da İsmail Gaspralı tarafından çıkarılgan Tercüman gazetasında çalışa başladı. İsmail Gaspralı 1914 senesi vefat etken sonra Асан Сабри Айвазов tercümanın baş muariri oldu. Sonra o Ahmetçit şehrinde Millet dep adlandırılgan gazeta neşir etti ve aynı zamanda Kırım Milli Kurultayı reisi vazifesinde bulundu. Асан Сабри Айвазов publitsist olmak ile beraberlikte hem yazıcı, hem dramaturg, hem de acayip edebi tercüman edi. Anneciğim neredesin? Kel, neden bu alga kaldık? Gibi bedi eserlerle bir sırada Ivan Turgenev, Anton Çekhov, Lev Tolstoy, Avrupa edebiyatından Knut Gamsun, Longvili gibi müelliflerinin işlerini Kırım Tatar tiline tercüme etti. Асан Сабри Айвазов'ның icadi umur faaliyeti gayet gürlegen vakitte o Bolşevikler tarafından represiyaga uğrab 1938 senesi aprelinin 17'sinde vahşice öldürüldü. Асан Сабри Айвазов'ның Neden bu alga kaldık piyasasından küçük bir parça. Seyitbek, şimdi biz ne işleyelim? Avrupalılarının kulturası fenadır diye cahil mi kalalım? Abdülislam, hayır evladım. Hoşa sim hoşa. Hazreti Fahir-i Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beşikten mezara kadar ilim aranız buyurdukları gibi ilim nerede olsa da gidip alınız buyurmuştur. Avrupalılarının ilimi ve marifini, fenoni ve sanayisini alınız. İhtirat ve keşfiyetlerini de öğreniniz. Milli mekteplerimize sokunuz. Ana lisanınızga tercüme ediniz. Binaenaleyh Avrupa'ya gideceğinizde birbirinize lisan-ı milli bulunur ise size büyük bir siladır. Her yerde sizi selamete çıkarır. Elinizde İslamiyet, lisan gibi bir kuvvet olur ise Avrupa'nın ateşi sizi yakamaz. Mamafih ne Frankistan'ın Paris'i, ne Almanya'nın Berlin'i, ne de İngiltere'nin Londra'sı, ne de Avrupa maişeti millet ve kavmiyetinizi unutturamaz. İşte bizim fikrimiz budur evlatlarım.
Селям алейкум, харлы шамлар, сайғылатыр телеканалының телесерджілері. Бүгін информацион программасына серия тесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гүлсім Халилова чалшам ве бүгін информацион программасы черчевесінде біз бүгінгі яйынларымызны бір мұйым меселеге бағышладық. Ве бұл Қырым татарларының бірінші құрылтайының тікленулівінден 104 ел толғанына бераберлікте. Шымды жанлы яйында Украина президенті Владимир Зеленскийнің пресс-конференциясына сейреттік. Чешет түрлі украинелеріні ве біздеріні мерақландырған суалер сеслендірілді ве Украина Жұмырбашқанының бұл суалерге жевапларыны, бір ерлерде жевапсызлығыны көрдік ешіттік ве ендіден яйынларымызны девам етмектеміз ве біздеріні мерақландырған келечегімізні ве ақыбетімізні мерақландырған меселеріні музакерейті жекміз ве әлбетті ке бұтын келечегіміз, бұтын ақыбетлеріміз бұл тарихымыз или бағлы олған процесслердер ве тарихымыз ақында лаф еткеніміз вақыт біз әлбетті ке бұл күнні хатырлаймыз ке бүгін 26 ноябрь күні 1917 сенесі Қырым татарларының бірінші құрылтайы тікленген еді ве бірінші құрылтайының ilk топлашуында сечілген Қырым Халық Жұмхуриетінің президенті Нуман Челебеджихан чықышта болынғаны вақыт бойле деген еді. Келін сон деңгейік. Қырым ярымадасында чешетлерен клигуллер, замбақлар, ләлелер осе. Ве бұ зәриф чечеклерінің бірінің өзіне хаз гүзелігі, өзіне хаз қоқысы бардыр. Бұ гүллер, бұ чечеклер Қырымда яшаған халқлардыр. Татарлар, руслар, эрменилер, яхудилер, алманлар ве дигерлері. Құрылтайының мақсады оларны бір ерге топлап, гүзел ве зариф бір букет япмақтыр. Гүзел Қырым адасында ақиқи бір исвичре құрмақтыр. Құрылтай садеже Қырым татарларыны дегел, оларнен 100 йыллар девамында қардаш кебі яшаған бүтін халқларны тұшыне. Құрылтай оларны бірлікте чалышмаға чағыра. Қырым татарлар есе бұл меселеде тек теше бүшчі роліні алажақтыр. Рус императорлығы йықылған ве Петроградта енді вақтынже үкімет тізілгені вақыт тарафлама анархиядан сақынған Қырым татарлар бұл вазиет біздерге бізім девлетімізні құрмақ үшін бір фырсат олғаныны чоқ яқшы аңлайдылар. Везияларымыздан бірі құрылтай, о вақытке құрылтай делегесі Амет Өзен башлы бізім вазифемізні әне бойле шекілде айтып кечкен еді. Келін сон айтқан діңлейік. Қырым татарлары ичбір кемсеге Қырым ярымадасында насылдыр гегемония тезбит етмеге yol бермейжегіні әркес білмелі. Бізде шымды жанлы бағда Судақ региональ межесі рейсі Эльвираға Аметов бар. Келіні соны селямлайық. Эльвираға селям алейкум мербанс. Эльвираға бүгін біз бойлы 104 йыллық адиселеріні қатырламақтамыз. Вақыт біздің жұмхуриетіміз, девлетчілігіміз тізілген еді. Асында сізін үшін шақсен бүгін насыл бір емиетін ташымақты? Бүгін мен білбейм не демeye, біз бірінші құрылтай сайланған вақытта біздің үмітіміз башқа еді. Bütün халықлардан барабар бір yaşayıp, мұнда Қырымы гүллетмек тырышыйдық. Ama bu devletten bu işleri yapmanın çaresi yoktur. Bunlar kendilerinin gayrı, onlar kendilerini de seviyorlar ama o kendilerinden gayrı bir milleti başkalarına adam saymaylar. Ben bilmeyeyim şimdi ne demiyor. Bunlar Я, мына егерке Қырым татарларының принциплеріні, Қырым татарларының, яғни халқымыздың бөлі стратегиясының көз өгіне алажақ олсақ, мына о вақыт Джафер Сейдамет олсын, Нуман Челебеджихан олсын, оге сүрген принциплері. 1991 сенесі екінші құрылтайымыз тікленгені вақыт. Не қадар сіздің фікіріңіз же фарқыланайды? Асылда фарқыланайды ма, яда еш фарқылар жоқ еді? Milli hareket принциплеріні алажақ олсақ. Yok, farkı var idi. O vaxtları bana kıyın bu şeyi söylemeye. Biz o vaxtları kurultaya toplanan vaxtı bizim umutımız başka idi. Biz belirledik, bizi anlayacaklar. Ruslar da, Ukraynalılar da anlayacak idi. Ama bize öyle de anlayıp olamadılar.
tırıştılar bizi gayb etmeye, bugünece tırışılar gayb etmeye bizi. Biz tırıştık, birlikte yaşayıp, çünkü biz vatana gelen son kendi evlerimizi kovalamadık bu gavurlar evimizlerden. Yaşağınız, sizin kabahatiniz yok, yaşağınız. Biz başladık çadırlar kurup yaşamaya tırıştık, birbirimizden kavga etmeyip. Ama öyle olmadı da, öyle olmadı. Bizi anlap alamadılar, istemiyorlar anlamaya bugüneceğiz. Ya, mına sizin fikrinizce bu istememizlik kaydan kelir? Ruslarını alacak olsak bizlerini ömrümüzde, tarihimiz devamında asıl da yok etmeye tırışaydılar. Mına 90'cı senelerinden bu konu alacak olsak çeşitli türlü sebeplerden Ukrayna hükümeti Kırım Tatarlarının o günü bazı bir vazifelerinin yerine getirilmemesi için maniyalar ve imtihanlar yarataydı. İşte Allah'a şükürler olsun ki şimdi biraz bu anlayış kelek gibi görünüyor ama gene de bu var idi. Bu istemezsizlik sizin fikrinizce kaydan kelene için bizlerge karşı böyle sakındılık her daim mevcut edi. Başta bu istemezlik bize Kreml'den geliyor. Biz de Kuban'da yaşayan vakitte tarihimizi doğru yazmaysınız diye biz inisiyatifine grupa Krasnodar ülkesinin inisiyatifine grupası Moskova'ya varmıştı. Tarihi niçin siz başkaca yazaysınız, yapmanız. Bana bu doğru tarih diye Riza Abdullayev'den beraber varmıştık. Allah rahmet eylesin. O vakitleri bizi anlamadılar, işini anlamaylar. Bizim halkı için ben bellesem onların istitleri çalışı milletimizi gayb etmek için. Bunda Kırım'da biz nasıl yaxşılık yapmasak da göze görünmüyor. Biz doğru şey yapacak olsak ille olarak isteyenler onu yapmaylar. Doğrusu bütün milletimiz de anlamaydır bu bize yapan zulümleri. Ukrayna desem, Ukrayna'da bizi anlamadı. Kaç yıldan beri biz niye görmeyik yoksa? Bizim akılımızda 95 senesi Poltava, Amonu, Sudak'ta bizi silahya vurdular. Bizde silah yokturdu. Bizi 18 tane adamı raniyip 2 adamı öldürdüler. Kuru diye için biz o vakitler banditlere karşı çıktık. Hükümet bize yardım edecek vakitte bize karşı çıktı. Biz banditlere karşı çıktık. Hükümet bize karşı çıktı. Banditleri parçaladılar. Anlaması kıyın oları. Bile akıldan alsa adamın başında miyi olan adam bunları anlaması pek kıyın. İşte o tarafını, işte bu tarafını. Ve Elviraga da bir sualim var. Mına eğer ki bugün bizim yapkan hareketlerimizge, bugünkü bulungan vaziyetimizge alımızga koz taşlayacak olsak, asıl da mına gelecekte akıbetimiz hakkında laf etkenimiz vakit. Bir vakitler bizim liderlerimiz yapkanı gibi böyle özümüzün devletçiliğimizni tıklemek, muhtariyetimizni tıklemek ihtimalimiz var mı? Bu şans için şimdi yeterlice mi faaliyet gösteremiz? Halkımız doğrusu şimdi bizim meclisimize işanı bu ATR programaya işanıp oturuyuk. Yapan işleri bu bizim meclis azalarının doğru değil. Evet. Eğer onları da olmasa biz bilmeyik ne yapacağız bunda. Allah sağlıklarını versin kotunda siz kabardaysınız da bizim tarihimizi, gelecekimizi, halkımıza, yaşlarımıza anlattırırsınız. Onun için ümitim var ki hepsi bir Kırım kaytıp gelecek kendi yerine. Ne söyleyeyim işte Ukrayna'ya. Kendi toprağımız olacak, kendi devletimiz olacak. Allah kısmet etse. Ben de işanayım onu görmeye. Kırım Tatarları evvel komşularından, başka milletlerden pek yaxşı yaşaylardı. Bugün de öyle gitti. Bugün de. Bileyik işte onlar bize düşman ama biz onları düşman saymayız. Onlar bizi saysın düşman. Biz doğru yoldan gittik. Çok sağ olun Elviraga. Benim milletim. Benim halkım, benim milletim bütün dünyaya gösterdiler. İşte silah almayıp elimize, tüfek avtomat almayıp kendi işimizi yapıveriyik.
İnşallah yapacağız. Amin inşallah. Çok sağ olun Elvira ağa, bizle bağlanıp suallarımızga cevap bergeniz için bökten teşekkürler. Elvira Ametov, Sudak Regional Meclis reisi, bizle canlı bağdaydı. Milli Hareket iştirakçımız sayılar arkadaşlar. Yayınımızı devam ederken de nevbetteki misafirimizin bağlanmasını bekleyimiz. Bugün men hatırlatam, biz birinci kurultayının tıklenülüğünden 104 yıllık hadiselerini hatırlamalıyız dep düşünem ve hatırlayımız. Çünkü o vakitlara yüz bergen hadiseler elbette ki bizim tarihimiz için çok mühim hadiselerdir ki ikinci kurultayımız sonra 1991 senesi birinci ilk kurultaydan ilham alınarak tüzülgen edi ve şimdi ikinci kurultayının videolarını canlı yayında göremiz. İşte birinci kurultay hakkında laf edecek ve küçük böyle tarihi malumatlarını verecek olsak, asıl da 1917 senesi Kırım Tatarlar için çok mühim senelerden biriydi. Noman Çelebijihan, Cafer Seydamet, Ablakim İlmi, İbrahim Söküti olgan ve de birçok diğer memleketlerde tahsil almak için ketken bizim gençlerimiz bu inkılap meselesini çok ilhamlangan. Türkiye'de de okuganları vakit inkılap meselesinin ve Kırım Tatar devletçiliğinin tıklenilmesi fırsatı 1917 senesi Rus İmparatorluğu yıkılganı vakit Petrograd'da vaxtınca hükümet peyda olganı vakit tıklenilmesi fırsat olganını anlagan ediler ve bu fırsatını kullanma imkanlarını tapkan, kıdırgan yönelişte nihayet birinci kurultayını tıklep devletini tıkladılar ve elbette ki 1917 senesinden evvel de Kırım Tatarlar Rus İmparatorluğu'nun Kırım'da yapkan zulümlerinden hangi bir şekilde kurtulma yollarını er vakit kıdıra ediler. Hatta student olganları vakit ve mekteplerde, üniversitelerde okuganları vakit. Ve işte 1917 senesi 1-2 oktyabr günleri Ahmedjet'te Kırım Tatar cemaat teşkilatlarının böyle bir toplaşığı açıldı ve noyabr ayında endi Milli Kurultayının toplanmasına karar verildi. Kırım Müslüman İcra Komiteti yarım yıllık çalışmalarının hakkında hesabatını o vakit verdi ve onun başlığı Noman Çelebijihan Yarımada'nın her şehrinde ve koyunda içtimai siyasi teşkilatlar tüzülmesi gerek olganını kayd etken edi. Bizler şimdi canlı bağda jurnalist ve Ninkejan Mecmuasının baş muharriri Zehra Hanım Bekirova var. Kelnusunu selamlayık. Zehra Hanım, selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar. Aleyküm selam. Zehra Hanım, işte bugün hakikaten de biz için, tarihimiz için, Kırım Tatarlar için çok mühim bir gündür. Siz de öyle düşünüyorsunuz mu? Ve o vakitlara yüz bergen hadiseler, Kırım Tatarlarının birinci kurultayının tıklenmesi sizin fikrinizce tarihimizde ne kadar büyük bir iz kaldırdı ve kaldıracak da gelecekte? Elbette ki şüphesiz kaldıracak. Bakınız bu soğuk günlerde deyik Bahçesaray'da kızgın tartışmalar keteydi. Birinci kurultayımız oldu ve birinci kurultayımızın pek çok emniyetli kazançlarından birisini ayrıca kaydetmek isterim. Mesela şu kurultayda Kırım Tatar kadınları Türk dünyasından birinci olarak seçilme hakkını kazandılar. Bu hakkını kazanmak elbette ki kolay olmadı. Ve şunu aytmak gerek ki şu kurultayga o zaman 5 kadın seçilgen edi deputat olarak, mebus olarak, halk vekili olarak demek mümkün. Çeşit terminlerinden niyetli Anife Badaninskaya, Şefika Gasprinskaya, İlhamiye Tohtarova, Hatice Avcı ve Emine Şabarova. Bu kadınlar kurultayda başka delegatlarla, erkek delegatlarla bir sırada haklı musavi şekilde iştirak ettiler. Ve bakın ki endi kurultayda son kurultayın başkanlık divanına yani yol başçılığına da kadın kişi saylandı. Bu aslında Türk dünyasında ne diyeyim olmayan bir şeydi. Biz o zaman bu Kenne'de şu ilk birinci kere degen bir gururunu kazandık o zaman. Bakın şu münasında şimdi siz ayttınız Noman Çelebijihan, Cafer Seydamet, Ablakim İlmi ve Acı Bedrettin Bey'nin beraber divanga Şefika Gasprinskaya seçili. Türk dünyasında bu birinci kere olan bir şey edi. Ve şu kurultayda öyle tartışmalar gitti. Demek anayasaga ayrıca madde olarak kadınların da erkeklerinin musavi şekilde seçilmek hakkını demek kaydetmek.
Tartışmalar bek kızgın oldu. Ve Cafer Seydamet'in ve Şefika Gasprinskaya o'zining hatırlaganlarına da göre Noman Çelebijihan o yerde endi mufti olarak dinimizde kadınlarga berilgen haklarını da böyle hadislerge dayanıp delillerini getirip ve kızgın davalar içinde bu hakkını kazandırdı kadınlarga. Kırım Tatar kadınları pek aktif edi o vakit. Kurultayga hazırlandılar ve kurultaydan sonra böyle pek aktif hareketlerge geçtiler. Hatta mına kadınlarga mına bağışlar sözünüzü böldüm. Hatta kadınlar ile böyle aklarının tengleştirilme meselesi çok böyle göstergeçli hadiselerden biri. Bu Ahyarga Kerenskiy kelgeni vakit eyet içerisinde Şefika Gasprinskaya'nın da bulunganıydı ve bu anda Noman Çelebijihan, Cafer Seydamet ve Şefika Gasprinskaya ve bu aslında kadınlarga onların münasebetini çok böyle güzel şekilde göstergen bir şeydir deyip hadise deyip düşünüyorum. Elbette. Mesela Avrupa'nın ne diyeyim en ileri, en uzun medeniyetli saygan ülkelerin aklına bile gelmegen vaktinde Kırım'da 17. yılda buna böyle hadiseler yüz verdi. Yani kadınlarını bu kadar öge çıkarıp bizge bu pek gurur verici bir aldır. Ve elbette ki şu kurultaydan algan, evet kurultaydan evvel kadınlar hareketi geniş yayılgan idi. Lakin kurultaydan son Kırım Tatar kadınlarına bu ayrıca bir daha kat güç verdi, ilham verdi. Çalışmak isteğini, okumak isteğini, ileri gitmek isteğini onlarga bağışladı. Elbette ki bu cihetten kurultayının emniyeti, kıymeti ölçüsüzdür. Ve biz bunu her yılı biz bir bayram gibi kaydetmek gerekmiz kurultayın olgan gününü. Ve bunun beraberlikten de Şefika Gasprinskaya'nı hatırladık da aslında birinci kurultayımız ne yazık ki dağılganı, işte Noman Çelebijihan istifaga ketkeni, Kırımga endi Kızıl Ordu kırıp Kırımda represiyalar başlatkanı, Cafer Seydamet Kırımını terk etkeninden sonra Noman Çelebijihan hala da Kırımda kalaydı ve bu malumat ne kadar doğru bilmeyeyim, belki de siz tavsiyetle bilirsiniz. Şefika Gasprinskaya Noman Çelebijihan'a gelip onun da Kırım'ını terk etmek gerek olganına, onu işte terk etmek gerek olganına işandırmağa tırışaydı. Noman Çelebijihan da ketsin Cafer Seydamet gibi, çünkü onun öldüreceklerini tahmin edi eken. Bu hakikat malumat mı? Bu var idi mi hakikatinde böyle bir şey? Gülsüm Hanım, ben böyle bir cesaretini boynuma alamam. Tarihçi değilim. Ben bilesem tarihçiler elbette ki faraz etmek mümkün. Böyle bir konuşma olganını ve Şefika Hanım özüne böyle bir tavsiyede bulunmak. Elbette ki o anlaydı her şeyini. Cesaretini algandır. Ama tam böyle sübut konuşma oldu mu yok mu onların arasında bu şey oldu mu ben aytalmam elbette ki. Lakin gerçekten de olabilir. Çünkü onların münasebetleri pek neydi ve bilesiz Noman Çelebijihan kurultay başlamazdan evvel Şefika Gasprinskaya'ya teklif etti bu kadınların da koşulmasına ve bu işlerde kadınlar da erkeklerinin bir sırada olmasını teklif etkeni. Bu böyle bir laf ne diyeyim lakırda aralarında sübut olmasına elbette ki delil olabilir. Ve bunun beraber bilesiniz ne meraklı da aslında demek vakitki liderlerimiz özünün koluna bu hadiselerini alganları vakit ve bu milli hareket, bu mücadele yoluna çıkanları vakit özleri hakikaten de çok genç ediler. Ve bütün Kırım Müslüman İcra Komiteti Noman Çelebijihan'ı mufti olarak seçiyor. Yani kartlar, aksakallar genç bir balanı aman endi Peterburg'da növbetteki üniversitetini bitirgen genç bir Kırım Tatarını demek böyle mühim bir vazifege seçiyorlar. Bu sizin fikrinizce nenin böyle bir faktorudur? Bizim aksakallarımızın, kartlarımızın hikmetligi mi bu? Ya da nasıl etip Noman Çelebijihan özüne öyle gösterdi ki ona bu mesuliyetini bermege aksakallar, kartlar böyle bir karar verdiler. Bu aslında beni meraklandırgan böyle bir noktadır. Elbette kartlarımızın hikmetligi de bu yerde var ve onlar elbette bu işini gençler koluna alması gerekliliğini ve elbette ki Noman Çelebijihan'ın onun o kadar bilgili olganını hem dini hem medeni sahalarda bilgili olganını görgeninden bu şeylerini elbette ki yaptılar.
яшьларга жол бермек истегинен бе doğru elbette ki karar aldılar. Men bilesem bu da bir kolay alıngan karar değildir. Lakin kendi çoklukның reyinin isteginin Noman Çelebijihan elbette ki seçildi bu yüksek vazifege. Ve bunun beraberlikte aslında o hadiselerinin kozogunu alacak olsak işte kurultay dağıldı, Noman Çelebijihan represiyalarga uğradı, çok suları ne yazık ki Kırım'ı terk etmek mecburiyetinde kaldı. Misal Cafer Seydamet o'zining bazı hatırlar kitabında Noman Çelebijihan'ın ölüm haberini nasıl alganını çok yaxşı tasvirleyip siz okugandırsınız men yanlışmasam. Cafer Seydamet'in o hatıralarını men bileyim aslında eminim ama gene de sorayım dedim. Cafer Seydamet o ölüm haberini nasıl alganını ve nasıl kaygılar geçirgenini yaxşı tafsiyatlıca tarif eteydi. Mına sizin fikrinizce şimdi o vakit ile bağlı bizim yeterlice mi malumatlarımız, yeterlice mi yapkan işlerimiz, ilmi böyle tetkikatlarımız var ya da daha öğrenilmesi lazım olan çok mühim meseleler ogumuzda tura o müddet ile bağlı. Elbette ki yok. Men bilesem biz daha soğunaca öğrenmedik. Elbette kolumuzda Şefika Gasprinskaya'nın hatırlavları var. O günlerge dair Cafer Seydamet'in aslında o kadar kıymetli hatırlavları. Mende o kitap endi teşilgendir sayfeleri. O kadar men her zaman bilhassa gazetada çalışkan vaktinde her vakit kullanaydık. Çünkü adam faktlarını getiriyor. Ve o biz için pek ne. Ama ondan gayrı bu endi hatırlavlar. Ama ondan gayrı men bilesem arşivlerde elbette ki pek zarur bir vesikalar var. Pek çok malzemeler var. Kaysilarını ki biz daha kolumuz yetmedi. Elbette bunu öğrenmek daha öğrenmek gerekmiz. Bizim buna imkanımız olmadı. Kurultay dağılgan son elbette ki bu kadar represiyalar başlandı. 18. yılın represiyaları, ondan sonra 30. yılın, 38. yılın ve halkımız böyle ne diyeyim virasayın darbe alıp başladı ve 44 senesi endi tamamıyla de yok edilmek bir hükümüne uğragan edi. Onun için ondan sonra kaytıp gelgen son bizim men bilesem böyle bir adam akıllı daha bularını öğrenmeye bir imkanımız olmadı. Ve elbette ki biz öğreneceğiz. Men bilesem ait organların arşivlerinde pek kıymetli bir vesikalar vardır. Ya Zira Hanım'na Cafer Seydamet'in bazı hatırlar degen kitabını beraberlikte hatırladık. Mına siz ilk defalar okuganınız vakit, mına endi tetkik etkeniniz vakit bu kitabını en meraklı nege rast geldiniz? Mesela bundan evvel bilmegenimiz ya da halkımızın bu meraklı faktını bilmesi gerek dep düşüngeniniz bir madde, bir faktör hatırlar ediniz mi şimdi bu kitaptan? Şimdi bir kereden aytamam, her bir sayfası, her bir hatırlavı kıymetli. Gülsüm, aslında birisini ayırıp, mesela yakınlarda men Hamdi Giraybay'ın nelerini, hatırlavlarını bir makale hazırlagan vaktında nasıl etip o Kırım'a kaytıp gelecekti ve barıp Cafer Seydamet'le akıl tanışıp Kırım'a o kaytıp gelecek. Cafer Seydamet ona sen ketme kalmında sen daha çalışmak gereksin. Çünkü bilirsiniz İstanbul'da Türkiye'de pek büyük bir tetkikatlarla uğraşıyordu Hamdi Giraybay. Lakin Hamdi Giraybay o inana de ki yok bizlerini Sovetler hükümeti bizlerini işte milli fırkada olan insanlarını o zamanda hareket etken insanlarını bağışlayacak. Biz Kırım için hizmet etmek gerekmez, kaytmak gerekmez deyip böyle ketip de ondan sonra onun da mesela ölüm haberini, ölüm değil, idam haberini algan Cafer Seydamet ne kadar yanıklaganını yaza. Gerçekten de her bir aytam o biz için şimdi bütün bir arşiv Cafer Seydamet'in yazgan şeyleri. Onun için bir ayrı kurultayga dair kadınlarımızın Müslüman siyezlerinde iştirak etkeni ve nasıl bir ne diyeyim, gürdeli bir algışlarla karşılanganları her bir
хатırlаулар кыйметлидир. О bir весиқа біз үшін, шындылы. Çünkü мен білесіз, мен де якынларда мына оқып шықтым, мен яйынға азырланғаным вақыт бұл китапны тавсиятлыжа оқыдым, бұл бағзы хатыраларыны, мисал оларақ мені бөйле тәжіплендірген ве атта ғұрырлатқан күчік бөйле бір Одессе олған еді. Одессада олар бұлынғанлары вақыт Джафер Сейдамет Номан Челебиджихан ве іште Номан Челебиджиханны муфти оларақ сечелер ве олар Қырымға демек ел алғанда Джафер Сейдамет Челебиджихан қиясланғаны вақытда зеңгін Қорантадан келгені үшін демек өзінің üzerinden палтосыны шығарып Номан Челебиджиханға бере сен ки муфтисін да презентабельный шекілде олмақ керексін деп ки өзі бойле теріп бұжақ кейген üzerine Номан Челебиджихан ве мені бұл асында çok бойле тәжіплендірген еді. Elbette, o hatırlaular kıymetli bek hatırlaular. Men o kitap ve ikinci bu o vakiyalarga mına şimdi biz Kurultay vakiyalarını hareketlerini o zamandaki nasıl bir coşkunlukla Kırım hükümetini kuracaklar. Kırım Tatar hükümetini demek doğru mu? Halk hükümetimizni, bizim hükümetimizni kuracaklar. Her vakit men elbet pek büyük heyecanla Cafer Seydamet'ni okuyayım. Ve elbet ki Şefika Gasprinskaya sağ olsun Şengül Hablemitoğlu ve onun kocası Necip Hacı Hablemitoğlu yapan Şefika Gaspralı ve Rusya'da Kadınlar Hareketi degen kitap. Anda da bütün kıymetli vesikalar, kıymetli malumatlar berili. Kaysalar ki bizim tarihçiler için, biz için pek kıymetlidir. Birçok şeylerini biz ondan öğrenemiz. Ve elbette ki o vesikalar dediğim gibi var. Mutlaka biz onlarını elbet tapıp daha çalışmak gerekmiz. Yani bilmek, küreşmek meydana açıktır. Номан Челебиджихан айтмасы gibi. Çok sağ olun Zera Hanım, bizle bağlanıp miraklı malumatlarla paylaşkanınız ve sorularımızga cevap bergeniz için büyük teşekkürler. Zera Bekirova, Nenkijan Mecmuasının baş muharriri ve jurnalist bizle canlı bağda edi. Sevgili arkadaşlar, yayınımızga devam eter ekende ister edim ki şimdi yayınıma nevbetteki musafirimizde bağlamağa bizle Polonya'dan Kırım Tatarlar Derneği'nin yol başçısı ve bütün Dünya Kırım Tatarlar İcra Komitetinin azası Nedimağa Hüseyinov var. Nedimağa selam aleykum, hayırlı akşamlar. Aleyküm selam. Nedimağa, bugün biz mühim hadiselerini hatırlayımız ve buna bağışlagan böyle bir marafonlu yayınımızda ötköremiz. Bu birinci kurultayının tiklenülüvünden 104 yıl tolganını bu yayınımızda beraberlikte musafirlerini hatırlap belki de geleceğimiz için bir dersler çıkarıp oluruz deyip düşünüyorum. Asıl da siz için o hadiselerge bakar ekende biz Kırım Tatarlar olarak şimdiki yanı nesil olarak Kırım Tatarlarının nevbetteki akıbetini belgelegen insanlar olarak hangi bir derslerini çıkarmak gerekmiz? En birinciden bilesiz mi? Eğer bu 1917-18 senelerde olup geçken vakıyalar yeryüzünü görmegen olsa biz bugün özümüzni halk gibi adlatmağa hakkımız yok olmaz edi. Biz halk olmaz edik aslında çünkü 20. asırda, 19. asırlarda Zimanevi bugün biz halk nasıl olganını anlayan bir termin o zamanlar peyda olgan son ve peyda oldu ne için? Çünkü çeşitli türlü halklar, milletler öz müstakilliklerini kurmağa tırıştılar. Bizim Avrupa'nın bizim parçasında, bizim regionumuzda, yani Polonya, Ukrayna, Baltiya hükümetlerinin sırasında Kırım Tatar Milli Hareketi de bu müstakillikini kurmağa tırıştı ve biz muvaffakiyetle bunu yaptık. Bizim devletimiz peyda oldu. O çok vakit işte yaşamasa da bu esas değildir. En esası biz bu hareketini yerine getirdik ve özümüzü halk olarak 20. asırda halk olarak esledik, hissettik özümüz ve son bunu fakt olarak tasdikladık bütün dünyaya.
Ама мына эгерке Нуман Челебиджихан ве onun савдашларыны да Стамбулда оқыған вақытларына алачақ олсақ, олар асында өзінің кележегіні Қырым татарларыдыр деген, Қырым татарларындыр деген бөле шаарнен көре еділер. Ама мына Қырымға келгенлері вақыт ве енді Қырымда девлетчілігіні тіклемек yolunda yapқан фаалиеттерінде бұл шаар Қырымлылар үшін деп деңіштірілген, атта деңіштірілген дегілді деп адландырылған еді деп айтмаға мүмкін Қырымлылар үшін. Яғни сіз бұл лозунгқа асылды насыл бақасыңыз? Бұл шаар доғру шекілде сечілген едімі? Егерке айтажақ олсақ, мына Нуман Челебиджиханның Қырымдаки бұтын миллетлеріні топлап, гөзел бір Исвичре девлетіні құрмақ хаялыны. Білесіз ме, олар Қырымлылар үшін дегенде, оның тамырында esasında hepsi bir Kırım Tatarların halk olarak temeli koyulgan idi. Çünkü Kırım Tatarlarsız, Kırım Tatarlar bu hükümetinin, devletinin esası etnik bir esası olarak kurulmagan olsa, o zaman Kırımlılar için degen lozung çalışmaz idi. Bu pek mühim ve pek öyle bir bilesiniz mi, en esas bir mesaj bugün biz için. Biz öz ağımıza halk aytkan son Kırım Tatarlarının dep aytmağa hakkımız var. Ama bu termin içinde başka halklar için, başka etnoslar için de yer var. Ama en esası şudur. Kırım Tatarlarının en birinci, en esas hakkı Kırım'ın geleceğini tasdiklamak için vardır. Ve tek Kırım Tatarlarda. Hakikatinde mına Kırımlılar için degen şiarının anlamına bütün Kırım içinde yaşayan millet sakinlerini denile edi ve buna bakmadan yerli işte partiyalar bunda böyle bir nasyonalistik şiarlarını körgen ediler ve hatta Cafer Seydamet özünün kitaplarında bu hadiselerini böyle hatırlaydı. Kelini son citatasını beraber dinleyik. Kırımdaki etkili siyasi güçlerinin çokusu Kırım Tatar siyasi ımtıluvlardan korka edilir. Kırımlılar için sloganı Yaramadanın liberal çevrelerinde şüphe uyandırdı. Bolşevikler bunu kategorik olarak olumsuz bir şekilde nasyonalistiski olarak saydılar. Yerli organ teşkilatları çeşitli milletçi gruppalarının ve partiyalarının tarafından yerli halkta nasyonalizmge karşı en güçlü agitatsiya geçirmek gerekligini bildirdiler. Nedim ağa, sizge bu hiçbir şey hatırlatmay mı aslında 90'cı senelerini alacak olsa, hatta 2014 senesine kadar Kırım Tatarlarının o günde yaratılgan maniyalarını göz önüne alacak olsak? Evet, bu aynı şu situasyon, aynı şu durumdur. Çünkü o zaman 18. 17. senelerde bizim milli liderlerimiz bakın nasıl alda uzun taptılar. Bir taraftan Bolşevikler, ikinci taraftan imperialistler, aynı Denikins ve Lahre, onların hepsilerinin nasıl bir onlara kol tutkan yerli halklar, yerli hareketçiler, bazıları Bolşeviklerge baktılar, bazıları ise Denikinslerge baktılar. Bizim liderlerimiz için en esas nasıldır bir iş, bu şu adamlarını bir yere getirip, onlara da bir şey nasıl bir bilirsiniz mi, meraklı bir çiziluf, meraklı bir varyant göstermekten ibaret eder. Bugün ise gene de aynı şu situasyon. Yerli Kırım Tatar, yerli Kırım'da yaşayan komünist elitler ve onlara kol tutkan adamlar. Bir taraftan da ikinci taraftan Rusya'nın aytayık demokratik ya da liberal bir elitleri. Elitleri de Kırım'da nasıl bakarlar deyirler. O bilesiniz biz Kırım'da evet Kırım'ın işgaline kol tutmadık ama onun çözülüğü, bu meselenin çözülüğü çok vakit alacak. Bir gün içinde yapamamız deyip bitecek. Demek bizim misal için eğer biz Kırım kaynak kaytacağı suali koyulgan olsa gene de eki bir güçlerinin, eki bir çeşit nasıldır bir bakışlarla biz rastgelir edik.
bir taraftan yerli komünistler anı banditler, aydutlар, Kırım'da sızılan soyları, Rusya'ya kaçmaya isteyen soyları. İkinci taraftan Rusya'daki demokratlar, liberallar. Orada da bir şey, nasıldır bir kompromis, bir varyant sergi gerek olacak. Mutlaka. Onun için benimce tarih gene de tekrarlana. Ama eğer ki bizim siyasi sistemamızı o vakitte siyasi sistemini alacak olsak bizde de böyle tam çeşit türlü siyasi ideologiyalar, çeşit türlü ziyalarımızda ve siyasetçilerimizde barıdı ve hatta çeşit türlü kanatlar bile barıdı kurultayda. Deyler ki işte Cafer Seydamet'in kanadı daha böyle radikal, daha böyle milletçi, daha milletsever ve böyle savaş alıp barabilecek bir kanat edi. Noman Çelebici O'zi biraz böyle centrist olganını ayta tarihçiler. Hasan Sabri Ayvazov'ını alacak olsak onun kanatı, onun tarafı olar daha çok böyle anlaşmak gerek olganı ile bağlı fikirlerinin işte hareket etediler ama halkının menfaati için anlaşmak ve ilahri bu gibi fikirlerinde barıdı. Cafer Seydamet kategorik olarak Bolşeviklerinin hiçbir anlaşma yapmak mümkün olmaganını aytaydı. Noman Çelebici ise biraz böyle centristik pozitsiyalarda bulunaydı. Dep ayta tarihçiler mana siz bu ideologik, siyasi ideologik anlaşmamazlıklar, bu biraz iki taraflı sınırlamalar ve iki taraflı böyle farklılıklar hakkında ne düşünüyorsunuz? Evet bu farklılıklar bugün de var ama bir balaban bir fark bu iki situatsiyalar arasında var ki 1917-18 senelerde bizim milli hareketimiz daha yüksek ve kuvvetli bir seviyede duraydı. Bizim milli hareketçilerimiz, siyasetçiler ediler, entelektüel elitalarımız pek kuvvetli ve pek inkişaf olan bir seviyede çalışa ve işte buna ediler. Bugünküleri hakkında ben yarım ay söz etmek istemeyeyim evet ama biliyorsunuz 1930. senelerde Stalin bunu anlayıp bütün elitalarımızı işte öldürdü, yok etti. En büyük, en istidatlı adamlarımızı kayıp etti. Ondan sonra bizim halkımız hangi o seviyeye koterilip olamadı halde hem de Ukrayna içinde 20 birkaç sene devamında biz bu elitalarımızın entelektüel seviyesini o zaman olan seviyeye kadar kotarıp olamadık yazık olsun ki. Onun için bunu bilirsiniz mi? İclisimiz var ya da 20 kaç sene devamında o tek bir formal şekilde tanınmayan bir teşkilat olarak çalışaydı. 18. 17. senelerde bizim halk erbaplarımız onlar asıl müstakil cumhuriyet ilan ettiler ve kurdular. Onun için farklı bir situasyon. Bizim halkımızın bugün daha hor, daha yaramay ki çünkü şimdi Kırım asıl ekolumuzda değil. Kırım'da biz çokluk değiliz, biz azlıkmız. O zaman da azlık edemiz. Onun için hem de Çelebici Han, hem de Cafer Seydamet ve başka elita vekillerimiz ya da temsilcilerimiz onlar bunu anlayıp başka Kırım'da yaşayan yerli Ruslarını, Ukraynalılarını da bu işke bu müstakillik kurup işine işte koşmak istediler. Onların stratejik bir kurumu pek yaxşı, pek yakın ve kuvvetliydi. Bunu anlamak gerek ki çünkü başka bir çıkış o zaman olan aldan yok idi. Ben de görmüyorum da. Ama bugün alımızda mürekkep. Çünkü Kırım kolumuzda değil. Kırım'da biz aynı hiçbir avtonomiya kurup olamamız şimdi. Kırım'ı yanıdan Ukrayna'ya kaytarmazdan evvel. Onun için en esas işte bizim bir taraftan en esas nasıldır bir yengişimiz neden ibaret? Bu hatıradan aklımızda tutmak gerekmez. Biz halkımız. Ne için halkımız? Çünkü 20 asırın başlarında biz öz hükümetimizni kurduk ve bu hatıra eslerimizden, akıllarımızdan hiç yok olmamak gerek. İkinci bu biliyorsunuz mu?
bizim çoğulığımızın, bizim sayımızı arttırmak gerek. Kendi de bu hakkında herkes aytayı bet Bu ama demografik sayımız sual aslında çok doğru aytасыз. Çok mühim bir mesele demografik vaziyet ve Nedim'e sonki sualim mına numan kendi o vakitlarının bugünkü vakitlarının kıyaslara kendi Numan Çelebijihan ve onun savdaşları aslında bu mücadele yoluna çıkanları vakit çok genç ediler ve hatta onun devletlerini bile Kırım devletini tıklegenler vakit çok genç ediler. 32 yaşındaydı Numan Çelebijihan. Onlar Cefersi Demet'nin aman 1 yaştaydılar. 1-2 yıl belki de farklılık var edi ama herhalde 32 yaş bu çok genç yaş sayıla. Mına sizin fikrinizce bugünkü şaraitlerimizge bakacak olsak ve Kırım Tatar muhtariyetimizin tıklenilmesi yönelişinden böyle vatan ve mücadele ateşinin yanıp tutaşkan gençlerimizni koresiniz mi? Ve onlarını doğurmak için, meydana getirmek için hangi bir faaliyetlerini koz önünde tutmalı? Evet, bizim aramızda çok genç istidatlı hareketçilerimiz var. Kırım'da da kalgan soyları, onların ağları pek mürekkep ve onlardan biz şimdi çok talep ötüp olamamız ama siyasi cidden bakımda. Ama başka Ukrayna'nın başka regionlarında, şehirlerinde yaşayan hareketçilerimiz çok var. Bir küçük bir problem var onların arasında. Onlar meclis, kurultay, başka bir bizim institutlarımızdan bekliyor. Bizge yol açınız, bizge beriniz fırsatlar bermeseniz biz bir şey yapıp olamayız, yapmayacağız deyip. Bu fırsatla beklemek gereği yoktur. Çünkü bizim liderlerimiz 18. 17. ve 18. senelerde onlar işlerini öz koluna alıp çalıştılar ve yaptılar. Ve bütün işte yeni işleri tek barın işinin bir neticesi olarak bugün tanıvar. Onun için ama ben bilirsiniz bu Kore'm genç arkadaşlarımız arasında Kiev'de olsun, Lvov'da olsun pek çok hizatlı böyle bir müstakil soyları da var. Onlar Ukrayna hükümetinin institutlarına kirip anda çalışıyorlar, kariyeralarını kurarlar, yaparlar. Gelecekte bu bilirsiniz ne kadar faydalı bir hisse onlardan olarak olacak. Biz kısmet olsak Kırım'a kaytkan son böyle intelektüel elita var. Böyle müstakil ve yüksek seviyede çalışmaya alışkan adamlarımız bizge pek gerek olacak. Bu institutlarını kurmaya gerek olacak. Bu kurmak için bizge tecrübeli ve işte gerekli seviyede olan tecrübeli mütehassıslar gerek olacak mutlaka. Çok sağ olunuz Nedim ağa, bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniz için büyükten teşekkürler. Nedim Hüseyinov, Bütün Dünya Kırım Tatarlar İcra Komiteti azası ve Polonya'da Kırım Tatarlar Derneği'nin yol başçısı siyasetşinas bizle canlı bağdaydı. Şimdi ise bizim yayınımızga Milli Hareket iştirakçımız İskender Ağa Süleymanov bağlana. Kelini sonu selamlayıq. İskender Ağa, selamun aleyküm, hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar olsun. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. İskender Ağa. Allah'a şükür. Allah'a şükür bana. Sağ selamet bu. Burada sizinle konuşuyatırım. Bek memnunum. Biz de çok memnunuz. Sağ olun. Bilgenizge Koreyipimizge 104 yıl kurultayın olgan keçkenini. Ana o katılıyorlar bek yaxşı. Mutlak şunçuki vakti. Mına sizin fikrinizce o hadiselerden bizler bugünkü nesil hangi bir dersler çıkarmalımız ve o hadiselerge göz taşlarken de bugünkü hareketlerimizde hangi bir derslerini çıkarıp nasıl şekilde hareket etmeliyiz? Siz bilirsiniz bu sual öyle bir sual ki ana o zamanın, bugünkü zaman bir desem olacak. Çok benziyor. O halde Sovyet hükümeti geldi, kurultayın yok ettiler, bizim başlıklarımızın yok ettiler. Çünkü da tamam şu zaman 104 yıldan son bir daha şu şeye uğradık. Doğrusunu aytkanda buna bu Sovyet hükümeti dağılgan son böyle şey olur deyip bilmeyeyim, asıl akılga sıyacak şey değil. Akılga sıyacak şey değil. Bilmeyeyim nasıl. Lakin evet bundan bir neme çıkarmaya mümkün. Var, farkı var evet, farkı var. No, biraz.
Tamam şu o'tgan yıllar gibi şimdi. Ama şimdiki milli hareketimizge ko'z tashlar ekende aqibatimizning tekrarlanmaması için, aqibatimizning de o vaqtlarning işte aman farkı yok deb aytmamamız için gelecekte hangi hareketlerini yapmalımız? Mında Kırım'da şunçuk hareket yapmakın çaresi yok. Niçin degende herkes toktay bir şeyler bekliyor. Sen bir şey korkunç olur. Herkes korkar. Doğrusunu aytganda bir yerde bir lafını aytmak korkarlar. Evet bu hükümette yaşayımız. Doğrusunu aytmak gerek. Olarga doğrusunu aytsan belki anlarlar. Ama ala bayraklarımızı tıklayıp da elektrisi gibi çıkmağa çaremiz yok. Yok. Buna şunçuk ben nasıl düşüneyim? Çok adamlarımız gittiler Ukrayna'ya. Rehberlerimiz gitti. Biz mamında oksuz ballarda kaldık. Buna bu yaşta geldim o zaman bir oksuzday sayam. Çünkü ben 50 yıldan ziyade milli hareketli oldum da bu yıl vaziyetke düşerim deyip iş oğrarım deyip bellemedim. Çünkü ben korkmayayım. Aman yasaklasın da ya balan var, çağan var gelip uvarım korkuzup nemetip keteler bir şey etseler onu düşünesin. Ama eğer halk birlik olsaydı bir şeyden cesurluğun gösterseydi başka olacaktı ama ben bilmeyeyim bu nasıl cevap vermeye. Pıstık kaldık. Ben bilmeyeyim Gülsüm. Ben bir şey anlamayayım çünkü zamanda. Evet, bana aklımda İskender Bariyev, Sinaver Kadirov, o yaşlı bir teşkilatı yapılgan idi da. Son bizler Varovski sokakında anda toplangan idiler. Sonra özümüzün Tatarlar kelip, ular besibire fısladı. Bir kavga şamata koterdiler anda. O bir tanesi çıktı da şu ballarga özümüzün Tatar ballarına satkın dedi. Anda bir çüt kotek çıka yazdı. Ana öyle de fısladılar. Tatarlarga fıslap öyle birbirimizin kavga ettirmeye başladılar o halde. Ana ondan sonra Sinaver de gitti, İskender de gitti ve çok ballar ana gidip Ukrayna'ya gittiler. Ben anlayayım. Eğer bekim gitmesiydi, bunda kapar idi. No, bizim Çelebi-Cihan olsun. Ne kadar rehberimiz umardı. Can kurban oldu. Kurban ettiler özlerim. Ben biz şimdi bilmeyeyim. Evet kurban olmaz demiyoruz. Ama ne çare bilmeyeyim ne olacak. Ama o vakitlarda 17. senelerini bile hatırlayacak olsak Kennedy o vakitlarda hatta vatanını terk etmeye mecbur kalganlar da çok oldu ve misal olarak Noman Çelebi-Cihan'ın en yakın savdaşı Cafer Sidemet ömrünü 1959 senesi İstanbul'da vefat etken edi ve o da 17 senesi ne yazık ki Kırım'ını terk etmek mecburiyetinde kaldı. Savaş alıp bargan sonra Kırım'ın Cenubi bölgelerinde. Yani o vakitki vaziyetler ve bugünkü vaziyetimiz bu mesele tarafında ne yazık ki liderlerimizin de Ukrayna'nın kıtasına geçmesine mecbur bıraktı dep aytmağa mümkün. Bazılarına da kırış yasağı bile şimdi var Rusya tarafından koyulgan. Ya mına İskender ağa, siz 50 yıldan beri milli harekette bulunganınızı kayıt etip geçtiniz de şunu soramağa istedim aslında o vakitleri, o vakitki mücadele devamında kullangan milli hareket usullarınız bugünkü şaraitlerde artık kullanılması mümkün değil mi? Eskidi mi işte protestolar, narazılıklar gibi bu metodlar? Bilirsin, ben normalde yaşadım. Şimdi ben 50 yıl dedim ama 74 aylandım. 14-15 yaşına balaydım. Bizim Almak şehrinde gelip rahmetli Bodur Selver ağa barıydı. Taşkent'ten rahmetli İzzet Ağa Hayrov keliydiler, nemetiydiler, sabranya rotkuziydiler, cemaat toplanaydı bir kırçıkın topesinde. Biri bizge nemetmiydi, dokunmaydı o halde. Ana onlar informasiya beriydi, ketiydi bizler son
toplaşaydık bir evin çıkıydı, bir gün birisinin evinde, birisinin evinde. O malde vetan duygusu var idi. Herkes vetanga kaytmasıydı. O malde kartlar çok sağıydı da, Kırım varın kozunu oğum deydi, evleri, barkları. Ama şimdi Kırım'a geldiler, cemaat sağ olsun, evet vetanga kayttık. Ana sonunda kalım ne oldu bilmeyeyim ne oldu. Endi vetandamız deyip, ana şu şariatga göre yaşaylar ana bilmeyeyim nasıl aytmağa. Endi siz gene o maldeksinde birevinin evinde toplanıp birevinin ular her bir şey son tapa. Son ana adamın evinde toplangan evinde o adam da var terk etseler bir şey etseler ya. O malde öyle şey yok idi. O malde Sovet hükümeti olsa da yürüydük, yapaydık. Evet çok adamlarımız kapaldı. Son çıktı, nemetti. Aman bizler yaşlar kim bile toplaşaydık, yaşlar sabranyalar yapaydık. Nemetiydik, hareket ettik. Vetan duygusu var idi, kayıtmak. Vetanımız kırıp. Mında kelgensin, boşandık bir parça. Nana bile Gülsüm Hanım. Ve son olarak İskender Ağa bugünkü şaraitlerde halkımızga ne aytmağa isterediniz? Belki de hangi bir muracaatta bulunmağa isterediniz? Men halkıma sabır tilemek isteyeyim. Devirler denişi, padişahlar denişi, nece hükümetler yok bola, son bir daha peyda bola. Lekin millet hala, Kırım Tatarı olsun, başka milletler olsun. Mına bizler gördünüz mü? 70 yıldan son desem olacak vetanga kayttık. 70 yıl o bir adamın bir ömrü. Onun için ben bileyim, gelecek vakit denişikler olacak. Allah sağlıklarını versin. Bu milli hareketke yürgenlerin çünkü Ukrayna'da olsun, Mında olsun, şu bizim duygumuzun, bizim acımızın başka yerlerge bildirgenlerine ben kuvanam. Evet başka çare yok. İnşallah eminim cemaatimiz birlik olsun. Cemaatimiz birbirine saysın, süysün. Ama saygı suyu kaçan bola? Birinci Allah. Her bir şeyin bergen bizge Allah. Eğer Allah desek Allah bizni kaldırmaz. Eğer biz birbirimize kıyanetlik yapmasak, eğer biz birbirimizin aşağılamasa, birbirimize sabah olsa komşu selam aleyküm desek o da çok büyük bir şeydir. Allah milletimizge sağlık, selamet, sabır versin ve güç kuvvet versin. Yaşlarımız gelir, bizler giderimiz. Yaşlar hep bir boşluğun albarar ve niyetlerimiz yerine. Devletçilikimiz erteye geç kurulacak. Bunun kurulmamasının çaresi yok. Şüphesiz. Çok sağ olun İskender Ağa, bizle bağlanıp sorularımızga cevap bergeniz için büyük teşekkürler sizlerge. Çok sağ olunuz. Saygılar arkadaşlar, biz ise marafonumuzga devam edemiz. Men hatırlatam ki bugünkü bizim marafonumuz 26 noyabr 1917 senesi Kırım Tatarlarının birinci kurultayının tıklanılığına bağışlana. Malum olğanı ki bayının bu gün 104 yıl evvelsi Bahçesaray Han Sarayında tantanalı bir şekilde Kırım Tatar halkının kurultayı açılgan edi ve öğle namazından sonra halkımızın en iyi temsilcileri Han camisinden çıkanının ve öğleden son saat 14'te kurultay çalışmalarına başladı. Halkın temsilcileri arasında kadınlar da var idi. Zira Hanım Bekirova yukarıda kaydetken gibi bu Şefika Gasprinskaya, Uluziyalımız İsmail Gasprinskay'ın kızı o vakit o kurultay prezidiumuna kirdi. İlhamiye Tohtarova, Hatice Avcı ve Anife Badaninskaya. Kongresinin coşkun çalışkanına bakmadan bu o zamana kadar Kırım Tatar hareketi uç kanatqa bölündü. Mına biz Nedim Ağa Hüseynov'nin bu uç kanatını muzakere etken edik. Bu demek kurultay sekreteri Ali Badaninski'nin kanatı. Onun başkanlığında Sol Radikal Partisi var idi. Sonra Noman Çelebijihan'ın temsil etken Merkez Partisi ve Cafer Seydamet'nin idareciliginde bulungan Sağ Radikal kanadı. Kurultayının neticeleri aslında pek semereli olgan idi. O vakitları Kırım Halk Cumhuriyeti ilan
etildi. Kurultayının toplashuvı yekünlengeninde ve Kırım tarihinde ilk anayasa kabul etildi. Kırım Tatar Esas Kanunun ilk maddesi böyleydi. Kurultay bütün halklarını öz mukaddiratını tayin etmek hakkını tanıyacağını bildiriyor. Kurultay ikinci makalesinde ise böyle yazılgan idi. Milli ideallarını omurga geçirilmesi, Kırım Tatar milletinin yaşayışı ersasında halkının iradesini ortaga koygan ve meselelerini abadalaştırgan kanunlarını çıkartmaga mümkündür ve denişmegeni için gerekli olacağını sayamız. Universal açıktan ve gizli saylavlarda iştirak etken er ve kadınlar nüfusunu barlığı Kırım Tatar parlamentinin sonsuz zamanlar için öz yaşayışlarını düzetmege ve öz takdirlerine sahip çıkmak haklarına sahiptirler. Asıl da bazı araştırmacılar bu anayasаны 12 ve 16 maddelerini bir karşısında ziddetleştirirler. Madde 12 Kırım'da hükümet idareligini şeklini tek tesis toplaşıvı bütün Kırım sakinleri tarafından sayılangan 10 esas organdır. Aynı zamanda 16. maddege esaslanıp Kırım Halk Demokratik Cumhuriyeti ilan etilgen edi ve demokratik hakları milli azgınlıklarının milli ve siyasi haklarını korçalaf ve anayasanı kuruluvu tek demokratik bir cumhuriyette kabul ola bilirdir. Anayasanı bir sıra maddelerini icra organının strukturalarını ve funksiyalarını kararlaştırgan edi. Onun ayrı bölümleri, müdürlüğü ve bularının her biri hazırlangan proyektlerini parlamentke tasdiklamamaları için verilmesi şart edi. Bu kabul etilgen anayasanın esas kurallarından biri edilir. Bizle şimdi canlı bağda edebiyatşınas Şefika Hanım Abdurrahmanova var. Kelin sonra selamlayıq. Şefika Hanım, selam aleyküm. Hayırlı akşamlar. Şefika Hoca, bugün biz birinci kurultayımızın tıklenülüğünden 104 yıllık hadiselerini hatırlayımız. Sizin için şahsen bu hadiseler hangi bir emniyetini taşımakta? Bizim tarafımızda var bir kuruluş vakıflar ve onlar böyle bir esas teknik kurallar. Ve benim sayamın aklım şanlığım esaslandığını bu bizim tarifimiz böyle yapacağız. Bu İsmail Kasprinski'nin koalisiyası ve bizim birinci kurultayımız kaçan İstanbul'da yana o sinemimiz var. Buna liderlerimizni alacak olsak ve aslında kurultayımızın tıklenülüğünü, tarihini alacak olsak o vakitleri Kırım Tatarlar, Numan Çelebiçihan ve onun savdaşları çok genç vakitte bu mücadele yoluna çıkan ediler. Ve çok genç olarak Kırım Tatar Halk Cumhuriyeti'ni tıklegen ediler. Buna onlarını esas ilhamlandırgan şey o vakitleri neydi sizin fikrinizce? Evet, bu bizim tarihimizde olan vekalarını, onlarını gençler yaptılar. Niçin oldu, nasıl oldu fenomen? Bu birinci, bizim yaşlarımız aldılar klasik çizgileri. Ve onların böyle bir fikirler bahsedildi. İkinci taraftan Çivanda o geçkin şeydi. Bu 1905 senesi Kılabı Rusya'da. Çünkü çok Tatarlar bana Abdülşik Medvedev, bana onun faaliyeti, şahsiyeti bu vakalar tutanlar. Ve Avrupa'da geçti, demek ki Avrupa siyaseti olan adamları. Türkiye'de bu inkılap, уровень сердечный, Frankistan уровень сердечный, павышла Türkiye'de bu genç Türklerin inkılabı. Ve bütün zikerler için böyle vakalar bana geçeceğiz ekranda böyle bir şeyler gibi. Ama bizim gençlerimiz onların yetkileri böyle bir ekstrapolasya ettiler ya şaraitini geçirse ve şu vakit genç bağlar ellerinde bir şey yok ama vakti alevli güçler ve başladılar gösterip etmeye. Ve geçen kurultayda tehlikeli zamanlar idi ve Cevdet Sedem'den soradı yardım Talat Paşa'dan.
Сулейман Сулькевич, Сулейман Сулькевич, Румыния, да, эти топlaydı. Ama o Süleyman Sülkeviç'in silahlı askerleri çekildi. O yardım imkaniyeti yok idi. Artık biraz kaç asker giberi ve çekerseden böyle bir acılık ayda Süleyman Sülkeviç bizim problemimizini anlamadı. Ama son bildi manasını. Geçen 18. senesinin Mart ayında o vardı Türkiye'de ve Tayyip Paşa'dan sonra da siz aldınız mı mektubunu? Tayyip Paşa dedi aldım. Ama dedi ben belirtim buna siz genç olduğunda böyle bir çapkalap verirsiniz yüksek gayelerine. Ben belirtim bu aynı. Cefersi'den şu vakit 28 yaşındaydı. Mamancı'nın içten 33 yaşında. Şimdiki noktayı nazarın başında bağlar. Ve ben belirtim bu sizin gene böyle bir gençliğinizde kalma bir faaliyetiniz. Onun için emniyet buna vermedi. Ama diğer taraftan karşılan gençliğe partisiyle imkanlarla daha çok musbet şeyler çünkü insan yaşlıca olduğunda başlar mıkımet olmaya, çünkü karşı biraz konservatif olmaya ama gençler bunlar kreatif şekilde bir yürütüyor. Şimdi çok oyalanlar işittim. Gerek dedi onlara şu vakit otelimde. Çok soydalar üretmek için. Bir yetki uğradılar. Ama mesela bir yetki uğrasalar, onlar koterildiler. Ve onların bu hareketi tarihimizde bizim milli kanımızda sindi. Ya aslında şunu soracaktım. Numan Çelebici-хан birinci kere tutulganı vakit kontrrazvedka tarafından o vakit işte halk toplaşıp 3000 men yanlışmasam halk temsilcilerimiz hapishane binası o güne gelip Numan Çelebici-ханның tezden azat edilmesi talaplarında bulundu ve Numan Çelebici-хан azat edildi ve Ahmetçik gubernatörü sonra istifaga vermek mecburiyetinde kalgan edi. Ama 17 senesi artık tutulganı vakit Akyarga alıp getirilgeni vakit böyle şekilde halkın çıkması onu kurtarır edi mi sizin fikrinizce? Aslında böyle ıntılıvlar var edi mi o vakitleri? Siz bir taraftan sosyal cihetten siz pozisyon taşlamanız Kırım Han'da tutuldu da 1983 senesinde. 200 yıldan çok bizim alanımız böyle bir isyanlar var. Anlamında ama özümüz biz Kırım ve Kafkaslar farklı. Bir farklı. Kafkas dağıtan. Bizim buna yok çünkü. Onun için basmana hazır olsa isyan olsun o kıyma basılacak. Ve şu vakit iradi kuşlu edimini 17 senesinin yazında. Ama 17 senesinin sonlarında unutmamızdan ahkam anarşistler. Onlar bir boyu topraktan geliyordu. Böyle güçler, onlar aynı demiştiler. Ve evet, onlar ilan ettiler. Ama bu 36 yıl Kırım'ın yıkılından biz silah elimizde tutmaya çalıştık. Biraz giderildik, solduk. Ve Şafika Hoca daha bir sualim var mı? Beni şahsen pek meraklandıra. Çünkü misal 1914 senelerinin bile alacak olsak o vakitleri hem Cafer Seydamet olsun hem Numan Çelebici-хан olsun hala da üniversitetlerde okuy ediler. Hala da tahsil ala ediler. Başta İstanbul'da olsun beraber sonra Cafer Seydamet Sorbonne'a gitti. Numan Çelebici-хан Peterburg'da tahsilini devam ettirdi. Anda yaşadı, anda okudular ve umumen Kırım
Kırım'da olar tek yaz tatiline kelip Kırım'da buluna edilir. Ya nasıl oldu da öyle halk Kırım olarını çok yaxşı tanıy, çok yaxşı bile edilir ve 1917 senesi Numan Çelebiçihan işte bütün Kırım Müslüman İcra Komitetinin reisi olarak seçilgeni vakit onu artık aman herkes bileydi. Yani onlar yazın mı bu faaliyetlerini alıp baraydılar, halkla tanışıp faaliyetler nasıl olaydı bu? Aha, sağ olun. Birinci, gençler Türkiye'de okumakta, onlar başlandılar böyle bir faal hareketlerini ve el yazmalarını, böyle bir proklamasyyalarını, risaleler yazardılar, makaleler. Onlar onu kumrukten geçirdiler Kırım'a. Ve bu kumrukten geçirgence Kur'an'ın kitabının cildlerine koşup bir Arap yazılarını yazılır. Ve kumrukta geçirgence onlar anlamaylar ama koyuyorlar Arapça yazılmış Kur'an'ın cildi Kur'an'dan onu çünkü edilir. Demek şu vakit bundaki olan gençlerimiz böyle bir insanlar hazırlana edilir bu yanı avanın bir serbestlikli tadını katmada. İnsanlar bunda hazır edilir. Son 14. senede birinci Cihan başlandı. Şu vakit onlar faydalar Numan Çelebiçihan'da da gerçekten diğer talebeler tecrübe ederse okuyanlar. Bunlar şeyler kursa başladı. Devam ettiler. İstiresi geçti. Ve evde sağlamak kasım. Şimdi halklarını biliyoruz. Lakin çok bunların namları adlar kalmadı. Çünkü opozisya olarak da Tinkacı İbrahim Kahvi ve onlar da pozisyonları çok narazı. Ama Cafer Sedami, Numan Çelebiçihan, o da Tinkası'nı Atatürk'ü ve onların küçükleri, iradileri bazı vakit böyle koç slobokin baskısını onlar gibi baksadığına geçişlerdiler ama en esası uzun da bu gençlik insanlar buna bu aman kesin böyle bir devlet kesin arifesinde bunlar düşünüyor üzerine ve kurultayın arifesine ilk geçirdiler. Onlar din katıldılar. Onlar hocalarına iktidar yaptılar. Ve demek ki geleceğimizde onlar esasladılar ki bu edukası, bilgi ve son bence böyle bir taciplendi. Onlardan bir esaslandıran şeyi bu ezi 16. Noyabr günü bunlar esasladılar bu müzik sarayının aslarında. Niçin müzik? Devletçilik başladı müziği sonra anlatır. Biz Osmanlı'nın Çarlık cevabında 36 cevabında Osmanlı'nın ürünü çoğuydu. Ve şöyle şekillenmek için bizge birinci kere milletimizni hatırlamağa, biz kim olduğumuzu anlamağa ve onun için o esaslar müziği anda topladılar el yazmalar, edebiyat eserlerini, tarihi eserlerini demek başladık biz anlayacağız. Biz kimdir? Ayağımız aslında böyle bir tabi çekildi. İkinci esaslar müzeyine Bahçesaray'daki şimdiki müze ve direktör olarak tayinlediler Hüseyin Badaminski'ne. İkinci, demek bir böyle şekillendi bir cemiyet çekip o başlayacak bu onun
iktisadi esası olacak, ekonomik. Ekonomik iktisadiyetinin en başta elimizde bir şey yok. Ve aydınız Numan Çelebicahan hatırlayıp bizim eski olgan esnaflarımızla. Demek yanıdan gayrıdan kopçuk açmayın. Ama eski esnaflarımızı hatırlatayım. Ve aynı şu gün 16. noyabr günü esaslar sanayi Udyr okul yurtuna. Direktör Osman Abiyev. Ondan sonra ticaret başlanan, demek ekonomik cihetin böyle bir maddi taraftan şeyler var, inşaat eti. Son böyle bir boyut ticaret ve en son 5. punkt Numan Çelebicahan esaslar siyasetini. Bakınız, şimdiki zamanda siyasette ertesi. Ama o zaman sonrasan buna hazır. Çünkü siyasetle uğraşmak bu baştan bu terin bilgiler ve ilahi böyle bir en son böyle bir alacağına fikirler onda vardı ve evet genç olsa da bu fikirler bir değil, bu 16. noyabr günü aklına gelmedi. Bütün onun yaşayışı, o bağışladı ona bu maksatta sonsuz. Evet, Numan Çelebicahan biliriz. Seçilgen yol bitmeli. Belki vermezler yolunu bitirmeye. Onu anlar, onu biliriz. Onun için bu siz ayttanız gibi onu bir kere hapse kapattılar. Dedim diğer insanın gözü korkarız. Bir çekte çıkıyor. Ama Numan Çelebicahan devam ediyor. Ve onu tam öğrendim. Böyle bir pek merak surat şeyler. Bir insan şahsiyetini seçimine almakta. Алло, Шафиха Hoca, алло. Galiba sesinin bir problemler şimdi meydana geldi. Men sizni eshitmay qoldim. Da bir kere şimdi tekrarlay bilemizmi? Bağını gayridan tıklay bilemizmi? Yok, galiba bağ uzuldu. Eshitmay qaldık. Çıkarınız lütfen Şafiha Hoca'nı, çünkü men onu eshitmedim. O da bir sağlıklaşma imkanı bilemi yoktur. Yok, galiba bağ uzuldu menim anlağanıma göre. Şafiha Hoca Abduramanova edebiyatşınas bizle bağlı, canlı bağda edi. Galiba uzuldu bağ. Men şimdi rejissörlerimizga, muharrirlerimizga rica ettim da bir kere bağlamağa, çünkü menim kısa bir da sualim var edi. Ama galiba bağ uzuldu ve tıklanılıp olamadı bana yazganlarına göre. Şafiha Hoca Abduramanova edebiyatşınas bizle canlı bağdaydı. Sevgili arkadaşlar, yayınımızga devam. Alo, Şafiha Hoca? Şafiha Hoca, men de sizni şimdi eshitdim. Fikrinizni mana devam ederken de daha 2 dakikamız var ve yayınımızın yakunlanmasına sonki sualim böyle olacak sizge. Asıl da o hadiselerden bugün biz yaş nesil nasıl bir ders çıkarmalıyız fikrinizce? Demek Numan Çelebicahan bilse de ne olacak ki onu olunca o öz maksadına böyle bir titremeyip dost doğru yoldan geçse. Ve onun fikri ve o da bizim milli marşımızda ve diğer eserlerde Kur'an'dan algan yazılar. Eğer men insan şahsiyet seçilgen yolun sonuna kadar varmasa, imkaniyeti olmasa onun yerine imansızlar gelirler. Onların yerine yine imansızlar gelir. Ama erkek geç andan sepeten
gelecek şu şahs kim bu işlerini devam edecek ve böyle sonki ibarem Joker Seydamet aytkanı gibi bizim tarihimizde var eden ulu şahslar ve bizge gerek onlarını hatırlatmaya yer vardır. Çünkü hatıretsizlik bu bizim milli faciamızın düşküdür. Sağ olun. Siz çok sağ olun Şefika Hoca, bizle bağlanıp böyle kıymetli fikirlerinin paylaştığınız için büyük teşekkürler. Şefika Abdurrahmanova bizle canlı bağdaydı. Edebiyat şınas arkadaşlar muharirlerimnin isimini kaydetkenine göre bizle şimdi canlı bağda Abminchitağa Süleymanov var, Herson'da Milli Meclis temsilcisi ve Milli Meclis azası. Abminchitağa selamun aleyküm, hayırlı akşamlar. Abminchit ağam, yukarıda alıp barğanımız subiyetini siz de yaşatkendirsiniz. Bugün biz kurultayımızın tıklenmesinden 104 yılını hatırlayımız. Siz için bu hadisler nasıl emniyetini taşıyor? Allah'a şükür bugün bütün Kırım Tatar halkı kurultayı destekleyi ve ona bakıp kurultayın kararlar endi Kırım'da geçen bu 90 değil 13. Yıldan başlayıp sonki kurultay geçtiydi. Bu bütün kurultayın reglamentlerine, bütün şeyine bakıp onunla beraber halk iş tutay desek bugün de çaresi olacak. Ya bugünkü bizim prensiplerimizne koz ogıne alacak olsak ve o vakitleri kabul edilen prensipler, kabul edilen şiarlar ne kadar birbirine oşa ya da başkaca sorayım ne kadar farklanı aslında? Ya da hiç farkı yok sizce? Bugün de işler alıp varlığı bu kurultayın kabul eden evraklarının Ukrayna'da bilirsiniz 25. yıla Latin grafikaya geçilmeye karar çıktı. Bu karar alındı ta 91. yılda. Şimdi o kararı yerine getirmeye çalışıyorlar. Kırım Tatarlar temelli, yerli, halı deyip karar da çıkardı Ukrayna. O kararı da kurultayda biz tırıştık yerine getirmeye bayağı vakit geçti ama Allah'a şükür o karar da bugün netildi ama bir değişmeleri oldu. Kurultayın kararına bakanda her 5 yılda meclis kurultay toplayıp meclis sayılayışı gerekirdi. Afsus ki bugün de biz onu yapmaya olmayız ve manası neydi hepsimiz de biliyor. Bugünkü olan ilgiliğe bakıp bu meseleyi yerine getirmeye afsus da biz olmayız. Orası pek yaramay oldu. Ondan da başka vaziyetimizde olmadığımız için ve halkın çokluğu bugün de hepsi Kırım'da bayağı işleri yerine getirmeye olmayız. Ne için deseniz halkımız işgallikte, vatanımız işgallikte ve bu işleri yapmak için biz halkın yanına oluşu gerek ama afsus bugün de ona çaresi yoktur. Ama her bir şartının özüne göre çareleri olması lazım. Yani tek ölüme çare yok dep aytaydılar hartlarımız. Herhalde bu gibi vaziyetke düşkenimiz vakit yanı ve vakitka göre gerekli usullar, gerekli metodlar, kureş metodları işlep çıkarılmalı dep düşünüyorum ki zaten bugünkü şaraitlerde de Kırım Tatarlar çeşit türlü usullarını kullanıp hem işgalden kurtuluğu meselesi hem de anda içeride narazılıklarını bile gösterirler vatandaşlarımızga yapılgan repressiyalardan sonra işte bularga koz taşlar eken de Abminchit ağa, mına siz şahsen özünüzün vazifenizni nasıl görüyorsunuz? Afsus ki de bizim bayağı kardeşlerimiz gibi bugün de mecbur oldum Kırım'dan çıkmaya. Niçin deseniz 15. senesi bizi sınırda tuttular. Sinaveri o vakit deport yaptılar ve bir haftadan sonra bu Rus Kırım'da olan prokuratura karar çıkardı. Bizim üstümüze mahkeme işleri açmaya ve ondan sonra anlaşıldı. Eğer biz Kırım'a kaytsak
Абу дейлер влапқа бала бақшасына юлай жақелдер, бейдава ашақты бүйіндіру башқа шелер яғып. Onun için mecbur olup şimdi Kırım'dan dış oldum ve meclis beni yolladı Herson'a. Benim çok arkadaşlarımız Kırım'dan gelirler, evraklarını yapmaya çok suallar bunda çıkar ve şimdi o sualların Herson tarafında bütün vakit uğraşıyor. Ben belirlesem sizde de benim telefonum var. O telefonu mülkün ekrana çıkarmaya ve nasıl suallar olsa da kim o suallarından gelse bunda yardım etmeye çarem olacak. Çarem olsa elimden geldiğimi yardım etmeye çalışacağım. Ama çok başka kararları hangilerini yerine getirmeye gerekir. Afsus ki becermeye olmayak niçin deseniz biz betanda değil. Doğru değiller. Her şeyin bir tarafı çaresini aramaya gerektir ama bugün de diyeyim de elimizden geldiği kadar yapmaya tırışıyor. Afsus ki ondan çok başka işler yapmaya çaremiz yoktur. Çok sağ olun Asap Mecit ağa, bizle bağlanıp bu samimi suallerimizge samimi cevap bergeniz için büyük teşekkürler sizge. Mecit Süleymanov Milli Meclis azası ve Herson'da Kırım Tatar Meclisi'nin temsilcisi. Mense bu bölükni ne yazık ki yekünlemek mecburiyen tındım. Birkaç dakikalık teneffüsten sonra ATR telekanalının yayınına bugün informasyon programması devam edecek ve bu meselelerini meslektaşım Osman Paşaev yayınımızga hoş olacak misafirlerle muzakere edecektir. O sebepten ATR ile olunuz ayrılmanız koşkence. Kartlık hiç sevmeyim. Yaşlık meni beğenmey. Milletke kol ayaklıyım ama o da hiç bilmey. Öz başıma kalam yolda bir şey gelmey elimden. Ağlayım. Aytamalımны kimse anlamay dilimden. Kökke uçacağım kele, kök menden uzak kaça. Yerde meni yutmak istey yılanday ağzın aça. Ürke yutulmaktan canım, yaşamak isteyim men. Düşman olsa canıma halk, vallahi dostuyum men. Şaştım artık, bilmeyim men ne işlemek gerek. Pek aylana başım billa, titre içimde yürek. Gözlerime perde ola türlü şeyler, havalar, gözüm ile koramayım. Kimler meni saralar. Yumsam eğer gözlerimni, içim yanmaktan kuye. Açsam, birçok osallıklar tap bebegime diye. Böyle çeke kulaklarım burnun dünyanın zorun tapmay gönlüm hiç bir yerde. Tutmağa rahat orun. Çölge çıksam tek başıma ağlanam ölenlere. Aylanam taf kenarların yaslanam çerenlere. Duygularımını toplayım kökke yerge bakınam. Her şeyde bir hoşluk görem deyim. Ne için sıkınam? İşte tavlar, işte göller birbirine bakışa. İşte sular yerden çıka her bir yakka akışa. İşte güneş hiç kızganmay sıcak yaraklar saça. İşte kuşlar toplanalar korkmayıp uça uça. Hacı Giray Kırım Hanlığını tizgende 29 yaşındaydı. Tahminen 350 yıl devamında Kırım Hanlığı devlet olarak hüküm sürdü.
Исмаил Гаспринский Терджиман газетini 28 yaşında neşir etip başladı. Номан Челебиджихан Кырым татар милли курултайını 33 yaşında tızdı. Bekir Çobanzade 27 yaşında profesör olarak Latin elifbesini Türkiye devletlerge teşvikat etti. Şair Amdi Giraybay 29 yaşında milletçilikte kabatlanıp Moskvada Butyrka hapishanesinde vahşice öldürüldü. Ahmetxan Sultan birinci kere kahramanlıkını 23 yaşında kazandı. 25 yaşında ise 2 defa kahraman oldu. Musa Mahmud 1978 senesi hakimiyetke karşı isyan etip ozunu yaktı. Milli meşal oldu. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet kureshine kirişti ve bütün ömrünü Kırım Tatar milli hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için kureş meydanı açıktır. Кичичик олғанда, ағам да мен де чечектен ятканда қардашым шейде. Құртқағат телі шал марама бергенде, бізім үшін ақ чеккен, сен де келмедің. Озымыз мejалсыз, бабам да пек қарт. Yok екен азбарда араба ве ат, құмшудан бір тілім, отмекні сорап, ала алмаған бір қапым. Sen de gelmedin. Tek aylar değil de yıllar da geçken. Kart fakir babayım açlıktan ölgen. Sen de kartanayım 60'ta eken bizlerge koz tıkken. Sen de gelmedin. Artık uğur ve serbest olganımız vakit, hepimiz iş korup çalışkan vakit. Aşağan hakkımız ak olganı vakit. Eskisin söylegen, sen de gelmedin. Eşitesiniz mi? Meni hata unuttınız mı? Men mundam. Bu mening toprog'im. Mening Qrimim.
Қайырлы ақшамдар, доброго вечера. 104 ел evvelsi Бахчисарайда, Қырымда Бахчисарайда ilk құрылтай өткерілген еді. Өлелікнен рус ихтилалі Қырымға да кешкен еді ve Қырым татарлары о уақытта ilk сефер Қырым ханлығы қай болған соң, яғни запт етілген соң Русия тарafında milli devletçilik tiklenmesine ilk adımlarını atқан еді. Ama yazık ki bu çok uzunға sürmedi, güçler aynı seviyede değil edi. Қырым татарларының халқының nüfusu o zamanı ziyade olsa da %25-26 civarındaydı ve aralarında Ruslara karşı hem Rus Beyaz ordusu mücadele etti ve Kırım'a gelgen Bolşevikler tez olarak bu Kırım Demokratik Cumhuriyeti'nin akıbetini bitirip 1918 senesi Kurultayın yok edip milli liderin Nurman Çelebi-Cihan'ını vahşice öldürgen ediler. Bu akta ve o zamanların bugünkünün kıyaslamasını tarihçi Sergey Громенко yapacağım. У нас на зв'язку Сергій Громенко, історик, який теж дуже досліджує цей період. Зокрема, він перекладає спогади одного з кримськотатарських лідерів початку ХХ століття Джафера Сейдамета. Доброго вечора, Сергію. Доброго вечора, Османе. Чи є у Джафера Сейдамета якісь пояснення, що треба було робити не так, і чи взагалі був шанс у кримських татар, зважаючи, що вже і тоді, у 18, 17, 18 роках, кримські татари хоча були другими по чисельності, але вони складали все ж таки навіть не половину населення, десь менше 30% населення всього Криму. Ну, знаєш, треба ж розуміти, що це важко пояснити тільки з урахуванням там слів Джафера Сейдамета, тому що він писав про ситуацію на початку ХХ століття, але писав через 30, через 40 років по тому. І дуже важко відрізнити от того Джафера Сейдамета, який знав, чим все закінчилося, від того Джафера Сейдамета, який начебто переживав все це в той момент. Тому прошу тебе уточнити питання. Ну, що конкретно мали би кримські татари мати, чи які конкретно вони би могли би зробити інакше? Я ж запитую саме про його спогади, і немає його спогадів, написаних в 20-х роках. Є його спогади, до його смерті, до 60-х роках вийшли, я так розумію, це в 50-х роках писалося, якщо не помиляюся. А все одно він згадує весь період, тому, можливо, він згадує і якісь помилки, щоб робив, наприклад, я ще не читав його спогадів, тому я і запитую тебе, як людина, яка перекладає. Нема ж 2-10 спогадів, є одні спогади Джафера Сейдамета, тому я не знаю, що тобі уточнити. Я уточнюю, чи є в нього спогади про помилки і про можливості інші? Ну, стосовно помилок, то я можу сказати, що безумовно він ставився, тому що знову ж таки писано це вже через багато років, він ставився критично до багатьох речей, які відбулися. Передусім, щоб це було зрозуміло не тільки там конкретно мені, але всім нашим глядачам, він вступив в полеміку, в заочну полеміку, в дуже серйозну полеміку але, на жаль, після смерті з лідером кримсько-татарської революції і муфтієм Нурманом Челебіджиханом. В один з найкритичніших моментів революції в січні 18-го року Нурман Челебіджихан хитався. Він з одного боку хотів би вступити в переговори з більшовиками для того, щоб зробити можливим консенсус якийсь чи компроміс хоча б в Криму між кримськими татарами, червоними і ліберальними демократами загальноросійськими. А потім, коли більшовики на це не пішли, він здійснив якийсь такий, я би сказав, такий надто емоційний крок, звелівши силою зайняти будинок, в якому збиралися представники різних там політичних сил. І на думку Джафера Сейдамета, це була величезна помилка і стосовно переговорів, і стосовно захоплення Народного дому, тому що це все відвернуло там широкі маси
від спільної боротьби проти більшовиків. Він, Джафер Сейдамет, каже, що треба було боротися з більшовиками. Але, як я вже сказав на початку, тут дуже важко ділити того Джафера Сейдамета, який переживав це в 18-му році, від того Джафера Сейдамета, який писав про це в 50-х роках. Можливо, він в 18-му році думав інакше, просто заднім числом підправив. Тому таке теж можливо. Дивлячись через 100 років на ці події, чи можна сказати, що все одно ці національні рухи і українські, і кримськотатарські були приречені через те, що вони не мали якоїсь великої підтримки, скажімо, такої саме західної, да, інших держав, а домовитися, скажімо, з білими росіянами, я так розумію, було неможливо. Да? Настільки були протиріччя глибокими, і настільки ще царизм був донедавна, і виходить, що проти більшовиків не могло бути якоїсь широкої коаліції тодішніх поневолених народів разом з аристократією, якою більшовики позбулися в ході тої революції. Ну, я почну з кінця. Широка коаліція проти більшовиків, в принципі, була можлива і навіть існувала в якийсь такий дуже дивний спосіб. Проблема в тому, що вона існувала вже тоді, коли було занадто пізно. Можна говорити про певне примирення між білим і українським національним рухом наприкінці 19-го року, і в 20-му році, коли це вже не мало жодного значення. Але факт залишається фактом. Тобто теоретично така концепція коаліції була можлива. Проблема в тому, що на неї не хотіли піти білі, як головна сила, а інші представники, ну що ж, вони, потрапивши під білий каток, що кримські татари, що українці, на перших порах не могли собі дозволити там піддатися білим. Тому на білих, винятково на білих лежить провина за те, що така коаліція не сталася раніше, коли ще був шанс звалити більшовиків. Стосовно того, чи були приречені взагалі що кримськотатарська, що українська революція, очевидно, що ні. До самого кінця 19-го року не було зрозуміло, чи більшовики втримаються. Білі йшли на полон, білі підходили до Москви, може ще не підходили, але вже були в центрі самої Росії. І якби керівництво білих було не настільки шовіністично налаштоване, якби білі не спробували там захопити Київ, рушити на Західну Україну, а так крокували би прямо від Харкова на північ на Москву, то цілком можливо, що їм вдалося би просто силою збити більшовиків з Москви, а там наступного року, хто знає, як би воно все повернеться. Тобто приреченості не було. Але, як ми тепер вже знаємо, білі занадто багато мали противників і через те не змогли зібрати переважаючі сили під Москвою і програми. Але з третього боку, якщо так вже подивитися ще через 2 роки після цього, то що українська, що кримсько-татарська революції, вони не зазнали остаточної поразки. Більшовики були все ж таки змушені піти цим рухам на поступ. І для великого українського народу були змушені створити цілу союзну республіку українську, а для трохи меншого кримсько-татарського були змушені створити автономію. Тому що якби цих рухів взагалі не існувало би жодної радянської державності. Це були б просто губернії, а потім райони радянської Росії, як в принципі планував колись Сталін. Саме боротьба українців і кримських татар проти більшовиків, яка в нас не закінчилася в 19-му, в 20-му, тривала і в 21-му році, змусила йти на поступ національного руху. А давай спробуємо згадати, а що тоді робили західні країни? Ми розуміємо, що вони не були в той коаліції, яка виглядає зараз. Була Антанта, да, частиною якої була царська Росія. І ми насамперед говоримо про Францію і Велику Британію. Британія була великою, потужною імперією морською, да, над якою не заходило сонце, досить потужною. Ми розуміємо, що Туреччина не втрачалася. Були зустрічі кримськотатарських лідерів, намагання зустрітися з Ататюрком, але ми розуміємо, що Ататюрку тоді допомагали більшовики боротися проти інтервенції західних якраз країн. А що робили західні країни і чому вони так умили руки з територій, які могли би стати незалежними від більшовиків? Потрібно
Потрібно розуміти, що головна відмінність теперішнього західного світу від тодішнього полягає в тому, що Велика Британія і Франція щойно вийшли з найжорсткішої війни в їхній історії. 4 роки з 14 по 18, десятки мільйонів втрат, плюс вирує пандемія іспанки, яка забрала ще там в 5, то й в 10 більше життів, ніж, власне, бойові дії. Теперішня пандемія навіть не до порівняння з тим, що творилося в ті роки з іспанкою. І через це все, звичайно, поширилися революційні рухи у військах Антанти. І особливо у французькому флоті. Матроси постійно мітингували на кораблях, піднімали червоні прапори і казали: досить війни, все, ми більше не хочемо. Давайте ми будемо повертатися додому і насолоджуватися життям, нас чекають багети і парижанки. І через це, власне, через таке неможливість продовжувати таку боротьбу, Британія і Франція зробили ставку на найпотужнішу на їхню думку силу, саме на Білу армію. Проти більшовиків вони її постачали озброєнням, давали гроші і тому подібні речі. А всі, хто боровся проти білих, фактично стала ворогом і Великої Британії, і Франції. Треба ж розуміти, що Україна в 18-му році була союзником Німеччини. Німеччина програла Першу світову війну, і Україна просто в принципі не могла розраховувати на лояльність з боку Великої Британії чи Франції. Сполучені Штати одразу ще з 17-го року проголосили, що вони не визнають жодних нових держав на території колишньої Російської імперії за винятком Польщі і Фінляндії. Тобто, з якого боку не подивися, Захід був або байдужим, або прямо ворожим до України, ну і меншою мірою, але так само і до кримсько-татарського руху, тому що просто не розуміли, навіщо це і як це узгодити з єдиною Великою Росією. Мені сказали, що в тебе дуже мало часу, але я розкористаюся тим, що є 1 хвилина ще. За цю хвилину чи можна історичні аналогії недоречні, кажуть, це таке правило, але порівняти можна тодішній і сьогоднішній час і для України, і для кримських татар? Ну, звісно, можна. Треба розуміти, що не так аналогії недоречні, як вони насправді шкутильгають. Іноді на одну ногу, іноді на 2 ноги, але якщо правильно підібрати милиці, то можна ходити. Да? І так само з історичними аналогіями. Безумовно, ситуація зараз після 2014 року і ситуація 18-20 року, 20-го століття, якщо так дивитися зсередини, дуже подібна. І те, що відбувалося в Криму в березні 2014 року, настільки схоже на те, що відбувалося в Криму в квітні 2018 року, що я навіть цілу книжку в цьому посвятив. Як українці не могли з Криму достукатися до Києва, отримати наказ, що ж їм робити, власне. І з іншого боку, ми так само бачимо століття гібридної війни Росії проти України, коли російські війська фактично там окуповують Харків, окуповують Крим і Донбас, ведуть наступ на Катеринослав, теперішній Дніпро і Київ. Коли Україна питає Москви, що ж це таке відбувається, навіщо ви ведете війну, то з Москви відповідають, що насправді жодних російських військ там немає. Це загони ваших українських робітників, українська ваша радянська влада бореться, а ми просто допомагаємо і співчуваємо робітникам, бо в нас, значить, таке широке пролетарське серце. От, власне, хоча всі розуміють, хто насправді з ким веде війну. Тобто всередині ситуація дуже подібна. Але на наше щастя не подібна зовнішня ситуація. На наше щастя не було Великої війни, не було Першої світової аналогії, відповідно, західний світ був більш консолідованим і виступив, в принципі, він виступив на боці України. Ми зрозуміли, тепер кажемо, що цього недостатньо, що треба було краще, що можна було і війська прислати, і більше зброї, і більше грошей, і санкції жорсткіші запровадити. Це все правда. Але факт залишається фактом, на відміну від початку ХХ століття, на початку ХХІ століття, Україна і кримські татари, як одна з найбільш постраждалих громад України, безумовно отримують підтримку на Заході. Не таку, як було 100 років тому. І саме через це я залишаюся таким історичним оптимістом на майбутнє.
Дуже тобі дякую. Це був Сергій Громенко, історик. Порівнювали ситуацію і навколо Криму, і навколо України, і навколо Кримськотатарського національного руху з тим, що відбувалося 100 років тому, а 104 роки тому в цей день у Бахчисараї 26 лютого 2017 року. Після понад 100 років анексії Кримського ханства кримські татари спробували вперше відродити національну державність і зібрали перший Курултай. І лідером народу тоді став Номан Челебіджихан. А з Сергієм Громенко ми говорили в тому числі про спогади чи не єдиного, хто зміг зберегти своє життя і прожив в еміграції до 60-го року, до своєї смерті, Джафера Сейдамета. І ми зараз чекаємо на зв'язку Ільмі Умєрова, заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Мені кажуть, що він вже з нами на зв'язку. Хайрлы акшамлар Ильми ага. Sizge de hayırlı akşamlar. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Esas mesele kıyaslamak. Bu günlerini ve 104 yıl evvelsi olğan vahyalarını kıyaslaganda, evet, onlarını kıyaslamak için onlarını okumak, tarihten bilmek gerek. Ama onlarını bilgende, öğrengende tapasız mı oşağan şeylerini 100 yıl evvelsi olğan bugünkü ve farklarını? Sizce neler farklı ama neler pek oşay? Pek oşağan yeri birinciden düşman aynı. Rusya 250 yıl evvelsi zapt etken edi Kırım'ı ve Kırım Tatarların devletçiliğini yok etti. Şimdi ise gene Rusya gene zapt etti, gene Kırım Tatarlarını vatanından çıkarmaya tırışa. İli vaziyet yarata, en esas istekleri Kırım Tatarlarından Kırım'ı boşaltmak. Tarihçi Sergey Graminko sizden orada bağlandı bizden ve ayıttı, evet, oşağan şeyler de var ama farklı yerleri de çok. 100 yıl evvelsi Garbi devletler tek tek daha Birinci Dünya Cenginden boşalıp büyük travmalar yaşayan idi ve o Garbi dünya iç milli ruhlarını, milli hareketlerini, eski Rusya Çarlığın milli hareketlerine destek göstermez idi. 100 yıl geçken son bu fark dışarıdan var. Bu destek ziyade oldu ama Kırım Tatarları kıyaslaganda bu destekni ziyade duya mı 100 yıl evvelsi de göre? Onu destek aytıp olamayım. Destek değil, tek yaramazlık ve Kırım Tatarlarını Kırım'dan ayırmak maksatlarını duyan. Men Garbi dünyanı diyeyim, Garbi memleketlerin aytganda, onların tarafında destek ziyade mi? Siz şimdi yaramazlıkını degende Ruslar hakkında deydirsiniz. Men Garbi dünyanın desteği hakkında diyeyim. O vakit 100 yıl evvelsi Garbi dünya hiç kulak asmadı. Türkiye bile, Atatürk'ün Türkiye'si o vakti Kırım Tatar Milli Hareketi'ne destekini göstermegen idi. 100 yıl geçken son... Şimdi bu 7 yıl içinde birkaç kere Birleşmiş Milletler'in parlamentosunda rezolüsyalar kabul ettiler. Her yıl destekleyenlerini bildirirler. Onda çokluk olmasa da reyler yetişe kabul etmeye her yıl. Demek destek edenler demek mülkün. Her bir devletin parlamentosunda ya da hükümetinde ya da presidentin adından bildirirler bizim destekleyenlerini. Asıl desteklemi dep dugul yaxşı destekliler. Ama bu mesele galiba bir diyanatlarla bitmeyecek.
ya Rusya dağılmak gerek, o kadar sanksiyaların güçlendirmek gerek dünya tarafından Rusya'ya tabi dağılmak mecburunda olsalar Kırım bekim ayrılır ve Ukrayna yetiştirip olsa basıp alır. Başka yolu açıktan açık cenk yapmak ve Ukrayna'nın topraklarını kaytarmak ve o sınırlarını tiklemek. Dünya açıkça bildiriyor Ukrayna için cenkке koşulmayacak ve dünya 2014'te de bayağı baskılar yapkan edi. Ukrayna Kırım'ın işgal vaktinde hiç silah kullanmasın, hiç tek barışçı şekilde davransın. Bu barışçı şekilde davranması büyük işte yardımı olmadı onu. Çünkü barışçı davranış Kırım'da bitti. Sonra Şarkı tarafındaki, Donbas tarafındaki cenkten kendi cenk oldu, kendi gayiplar oldu. Ve şimdi buna 7-8 yıl geçken son nelerini başkaca yapmak mümkündür? Elbet böyle biraz hücur sualdir ama belki siz de onu düşünürsünüz, belki aklınıza gelidir neler başkaca yapılması gerekirdi. Ukrayna devleti tarafından, belki Kırım Tatar Milli Hareketi tarafından, dünya tarafından kimin davranışı nasıl olmak gerekirdi o 7-8 yıl evvelsi? Ukrayna'nın toprağını zapt ettiler. Ukrayna'nın davranışı başka türlü olmak borçluydu. Не провоцируйте, не стреляйте değil de tam tersine yapmak gerekirdi. Yani 27 Fevral günü Yukarı Şura'nın hükümet binasını basıp alganda ular temiz teröristler edi. Çünkü опознавательный znakları yok, arabalarının devlet numaraları yok, dolu çantalar, silah alıp girdiler binaların içine. O vakitte ciddi bakmak gerekiyordu o meseleye. Kırım'da harbi güçler Alfa degen struktura var edi o vakitte. Gerekiyordu patlatmağa yakıdan binanı. Ben böyle eminim Rusya öz parmaklarını ya da öz kollarını çeker edi Kırım'dan ve Ukrayna'dan. Ama 27'sinin evvel endi 20'sine, fevralın 20'sine yanılmazsam uçaklarla Sarabuzga harbi güçlerin kuvvetleştirdiler, getirdiler. O vakit büyük cenk Kırım'da çıkmayacak edi mi? Ben belesem büyük cenk çıkabilir edi. Ama senin toprağını algan vakitte ille bir сопротивление göstermek gerekiyordu. Çok sağ olunuz Elbin Umerov, Kırım Tatar Milli Meclis Reisinin muavini ve bizim marafonumuz ilk kurultayın 104 yılına bağışlanған Kırım'dan belli usta muhabirimiz, çoxsu muhabirlerin hocası Şevket Mehmetov bizden canlı bağda. Şevket ağa, hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar, selamun aleyküm. Aleykümselam Şevket ağa. Kırım'da işgal altında olan Kırım'da şimdi bu kurultay vahyalarını nasıl hatırlaylar, nasıl seviyede geçiyor bu hatırlamalar? İşte Osman Bey, sizinle ayrıca şeref var ki senin yanında olan subyetdaşımız, bizim vatandaşımız Kırım'a asretlikle yaşayan İlmi Bey Umerov'la beraber biz sıktık olsa da efir vasıtasıyla, atır vasıtasıyla görüşemiz ve birbirlerimizin sesimizni eşitemiz. Sizge böyle fırsatını yaratkanınız için çoktan çok sağ olunuz, teşekkürler. Ayrıca sağa Gülsüm Hanım'a ve anda çalışkan her bir kadimge, Şevket olsun, Elmaz olsun, efirge çıkan arkadaşlar olsun, ayrı teşekkürler. Bunun beraber bu kurultayını hatırlayımız da Osman Bey, aytmaz diyeyim, 104 yıl evvelse Ukrayna'da 100 yıllık Numan Çelebican'ın kurultay tüzülmesine bağlı mahsus bu akçı çıkarılgan edi. Hatırında olsa var bir jubileyine moneta deyimiz bu. İşte ondan çıkarılgan edi. Lakin ondan sonra Numan Çelebican'ın hatırası ya da
kurultay felsefesi etrafında ana mına degen Ukrayna'da men başka bir şey sezerli olarak duymayın. Evet sen soradın ya Kırım'da nasıl? Kırım'da da men aynı sen koresin. İnformasyon lentalar vasıtasından koresin, Facebook'ta arkadaşlarımız faal iştirak etkeninden koresin, takip etesin. İşte mındaki vaziyetini sizler yaxşı anlaysınız. Mında bütün meseleleri fikir etrafında değil de insanların kafasını tükleştirmek yönelişindeki. Ama en azından meclis ve meclis sözünü bile yasaklahan son, şimdi meclis sözünü kullanıldığında mutlak yanında yazmak gerek. Rusya'da yasaklanan teşkilat bir ibaresini kullanmak gerek. Rusya'da bayağı öyle kurallar şimdi peyda oldu. Kurultay sözü ve kurultay teşkilatı yasaklanmadı. Onun için sorayım, belki en azından keder etmedirdiler ve Numan Çelebijan şahsın hatırlağında liderlikten başka... Şimdi sualimi bitiririm. Numan Çelebijan da ne kadar Rus askerleri tarafından öldürülmesi de gene de bu şahıs muftiydi ve bugünkü mufti de reddetmiyor, yani vazgeçmiyor Numan Çelebijan'dan ve belki de bu konularını o tarafta kaydededir bir şekilde, onu sorayım sizden. Osman Bey, sualın çok güzel. Aytmak isteyeyim ki Kırım'daki vaziyet ve sen aytkan dini erbaplar olsun, siyasetçilerimiz olsun, cemaatçi ve faal iştirak etken halkımızın faaliyetinde iştirak etken insanlarımız olsun, bütün cihetten her taraflama büyük sakıncılıkla faaliyet yaparlar. İşte şimdi bilirsiniz mitingler ya da bir şeyler ya da baskı aslında olganımızdan sebep mi? Mesela Rusya'da alayık Dost telekanalı. Aynı onlar sen aytkan ibarelerini kullanmağa mecburlar. Lakin bizge kurultayını yasak etemiz. Kurultay hakkında yazmak, kurultay ibaresini kullanmak degen şey yoktur. Yasak mecliske çıktı. Ama kurultay faaliyetini devam ettirmeye. Bizde kurultay delegatları var. Yerlerde, koylarda, kasabalarda, şehirlerde yaşayan delegatlar var. Aytmak isteyeyim, teftiş komisyasının faaliyetine bağlı mesela bu delegatlarını her birinden ayrı sohbet yapıp onlarla beraber bu münasebetini bildirmek gerekmiş. İnsanlar kurultayını yaşatmak gerekler. Kurultay gayesi halkımızın anında fikrinde değil de tek amelde de yaşamak gerek. İşte bu yönelişte ben birkaç tane teklif etmek isteyeyim mümkün. Buyurunuz. Osman Bey, 1911 senesi Numan Çelebijan Türkiye'de İstanbul Üniversitesi'ne okumaya kirip, bir anda 12 senesi Bekir Çobanzade ile beraber görüşürler. Kırım gençleri degen böyle bir cemaat teşkilatını kurarlar. Ve onun etrafında Türkiye'de okugan, faaliyet yapan başka bütün gençlerini toplayırlar. Onlara da Türkiye tarafından mınasa büyük destek gösterilmedi. Lakin keder de etmediler. Onların işi, faaliyeti öyle bir oldu ki neticede Bekir Çobanzade'nin eksi birinci kitabını çıkardılar, şiirler kitabına. Ben aytmak isteyeyim. Niçin misal olarak getirdim bunu? Hem edebiyatçı, hem cemaat erbabı, hem nasıl gayevi insan Bekir Çobanzade eksi birleştiler de onlar nasıl neticeye geldiler. Onların içerisinden daha çoktan çok Türkiye'ye varıp faaliyet etken ya da okuyan insanlar çıktılar bu cemiyetten, Kırım gençleri cemiyetine. İşte aytmak isteyeyim bana bugün Ukrayna'da bizim yüzlerle talebelerimiz çeşitli üniversitelerde okuyorlar. Bilgalar. Onların içerisinde hem siyasetçiler var, politologlar, hem var jurnalistler, hem var tarihçiler. Biz şimdi Ukrayna'da tarihçilerini Kırım davası içerisinde Gulnara Abdullayeva'nı bilemiz, Gulnara Hanım Bekirova'nı bilemiz, ya da Ukraynalardan alayık Sergey Gramenka'nı bilemiz, ya da Andrei Ivanets'ini bilemiz. Onlar bu devirle meraklanırlar, Numan Çelebijan devrine. Ya ben aytmak isteyeyim, sonki yıllar devamında niçin Ukrayna'nın İlimler Akademiyası ya da Tarih Enstitüsü ya da Akademik Kırımski adına araştırma enstitüsü var.
hiçbir tane Kırım Tatarı'nın ya da Kırım tarihinin bağlı namzetini hazırlamadılar. Niçin Ukrayna'da bugün ya aspirantura ya silivasır, doktorantura degen şeylerin yapılmadı bu şeyler. Şimdi siz Osman meseleleri noktasına itiraz seviyesinde saymanız benim cevabımla ama yok ben itiraz değil. en azından Ukrayna mektep dersliklerinde, tarih derslerinde hem Kırım Tatarlar hakkında hem Kırım Tatar hareketi hakkında en azından işte Gulnara Bekirova yapkan Sergey Gramenko, Andrei Ivanes'in hissesinden bu şeyler var ve bütün Ukrayna'da bütün yüz binlerce genç en azından öğreniyorlar bu şeylerini ve biraz havhalı şekilde de olsa havha çıkanı da buldur işte gençler tıkaran itirazlarını bildirdiler çünkü yanlış şeyler gerek olduğu öğrenmeye sınavlarda bile bu sualler var. Noman Çelebiçihan'ın adı şey. Onun için sizden soracağım Kırım'da bu tarih derslerinde nasıl edip anlatılar bu vaktlar yoksa o vaktlar hiç dersliklerde yok mu? Bu asrın başı 100 yıl evvelsi olan vakalar. Osman Bey, ben tarihçi değilim, lakin aytmasıyım. Osman Bey, ben tarihçi değilim, lakin kaydetmesiyim. İşte bu vakalar tarihte olup geçen vakıya gibi. Ama 30 yıl devamında Ukrayna 2 yıl içerisinde yapkan şeyini aytarsın sen var. Ya kalan 30 yıl devamında Osman Bey, Ukrayna'da bizim halkımızın önünde ödenmeden ve ödenip olamayacak borçları var. Mesela misal getireceğiz. Noman Çelebiçihan birinci kurultayını teşkil etkende aklında olsa tarihten bilirsin senin bu şeylerini bilirsin ve hatırlatan seyircilerimizge. Kharkiv'da Ukrayna hükümeti var edi. Kharkiv'de paytahtıydı. O anda barıp Ukrayna'nın o devirde Kharkiv'daki hükümet yolbaşçılarını beraber Ukrayna'nın beraber birleşiyip de Kırım muhtariyetini beraber kurayız. Degen ricanın bardağında. Lakin Ukrayna siyasetçileri bu şekilde soğukla yanaştılar. Kol tutmadılar. Sen bunu araştırarsın, daha sonra çok şeylerin bakarsın, taparsın. Ben bu şeyini devam ettirerek açmalıyım. Osman Bey, bugün serbest Ukrayna'nın içerisinde çok fırsat ve imkanlar var. Mesela Türk dünyası. Türkiye'de, Azerbaycan'da, olsun Uzbekistan'da Kırım tarihinin yani bu kurultay devrindeki tarihinin uğraşan mahsus merkezler var, ilim adamları var. Ben aytmalıyım ki Ukrayna vasıtasının bu merkezlerine biz özümüzün vekillerimizni yollamak gerekmiz. Mesela bir misal daha getireyim. 1991-92 seneleri Kırım'da ikinci kurultay geçken son bizim bir sıra gençlerimiz Azerbaycan'a gittiler okumaya. Anda okup geldiler. Birçok insanlarımız kestiler Rusya'ya, birçokları kestiler başka memleketlerge. Ben aytmalıyım bu şeyini devam ettirmek gerekmez. Sen yanlış ilmi aytkanda halkara emniyetke malik olgan meselelerini nasıl çözeyik Avrupa vaktasında iledik. Siz deysiz Ukrayna'nın ödemegen ve ödemeyecek borçları var. Evet, bana bu Avrupa sınırlarını özümüz açmak gerekmiz. Bardır o borçlar ama şimdi biz hatırlasak gençlerin teşkilatlarını hatırladınız İstanbul'da kurulgan vaxtda Kiev'de de bayağı faal genç teşkilatı var. Bayağı faaldirler bizim gençleriminde ve bana şimdi esas onların maksadı ziyade Kırım talebelerini Ukrayna üniversitelerine celp etmek. Çünkü görebilirsizdir siz bayağı imkanlar var Ukrayna'da okumak için ve bayağı kolaylaştırıldı Kırım'dan gelgen ballar için Ukrayna üniversitelerine girmek ama Kırım'dan ballar gelmiyor. Ana babalar yübermiyor Ukrayna'ya, kıta Ukrayna'ya ballarını. Bu böyle de var. Xorantalarımızda da bu şey var. Ukrayna'ya yollamaylar ballarını. İşte bu menimce vaktınca olacak bir şey. Hiçbir vakit ana babalar ballarını çet devletke ya da başka memleketke ketkenlerine çok razı olmaylar. Lakin aytmalıyım, bu gayeni eğer Ukrayna vasıtasını yani Ukrayna varmayık, lakin Ukrayna vasıtasını Polonya'ya
Frankstan'a, Almanya'ya yollasalar elbette pek büyük teşebbüs olardı. Aklınızda olsa geçen sene 2 yıl devamında Polonya'yla beraber mahsus anlaşmalar yapıldı. Polonya hükümeti ve Varşova üniversitelerinde bir sıra insanlar. Bizim de gençlerimiz var. Ben onların yaşı tanıyım. Onlar sizin efirlerinizde misafir olurlar. Onlar çıkarlar. Demek bizim gençlerimiz fazla. Tek olarak bu sınırlarını daha ziyade genişletmek gerek. Fırsatlar büyük olmak gerek Osman Bey. Ben biliyorum sen şimdi 30 yıllık devamında Ukrayna'da advokatlık yaparsın. Yalvarırım sana sen jurnalist olarak noktayı nazarın biraz daha ziyade keskinleştir. Çünkü daha biz Ukrayna bilgi nispeten ben sahip geçtim çok büyük ödenmeyecek borçları var. Advokatlık yapkanımı birinci kere iştim. Men Ukrayna'nın neden advokatı olayım? Menda milletvekili, devlet xadimi olmadım hiç bir vakit Ukrayna'da. Ukrayna'nın boşuna horçalacak şeyim yoktur. Ukrayna'nın tenkit etmege yerleri bayağı var. Onun için aytın buyurun. Osman Bey, ben şimdi aytmasıyım bu kurultay devri ve umumen Numan Televizyon'un sımasına nispeten bilesin tek akçe çıkarmak değil. Onun sınırlarını açmak için mesela Ukrayna kinematografı ne için böyle şimdiye kadar bir tane şu Numan Televizyon'un devrine bağlı bir film ya da vesikalı film ya da dizi film çıkarılmadı. Ne için bir tane tarihi eser yazılmadı? Mesela Rusya'da yaşayan Timur Polat diye yazıcı var. Bilirsiniz. O yazdı. Numan Televizyonu hakkında roman yazdı. Şimdi Bekir Çobazade hakkında. Onun tarihi ismalar hakkında yazdılar. Lakin Ukrayna'nın edebi mefkure fikir hayalleri içinde susuk. Şimdi daha bekliyorlar bilmeyeyim bana. Lakin Osman Bey, ben sahip maaşlıyım daha bir şey. Mesela bu kinematograf hakkında istedim. Ya bu tarihçiler buna geçtik, Ramenka'na İvan Yetsin'a geçtik. Belki bu Akademik Kırımski İnstitüsü'nde mahsus bir Kırmavediye degen bir bölük mü, idare mi ya da bir merkez mi açıp mahsus araştırmalarını bu yönelişte devam ettirmek gibi meselelerin bakmak gerek. Sadece bu anda mında değil de devlet tarafından olmak gerek. Mesela bizde var şimdiki vakitte faaliyet gösteri Kırımski Dom deyimiz. Var da böyle şey. Demek bu şeyini bütün nazırlıklerde Kırım için çalışkan nazırlıkların yanında olmak gerek. Olsun yazıcılar birliği yanında, jurnalistler birliği yanında, kinematograflar yanında, tiyatro sanatçıları yanında. İşte biz bu gayeni bizler özümüz teşebbüs göstermek ve onu getirmek gerekmiz Osman Bey. Şevket ağa, başkalardan bekleyince bunda bir esas bir mesele var. Özümüzün tanıtmak gerekmiz. Bizde birçok şeylerini biz başkalarından beklemeye tırışacağımız ama çok milletler özünü tanıtmak için özleri çalıştılar ve şimdi bakayıq mene Ukraynaca Rusçaga Cafer Seydamet'in hatırlamalarını Sergey Gramenko tercüme etti. İşte aytmay işte Kırım'da bir yardımcılar var Türkçeden Rusçaga Ukraynacaga onu Kırım Tatarları yapmadı o tercümeni. Kırım Tatarları da bugün biz alsak Türkçe okusunlar. Türkçe birçok Kırım Tatarı anlamaz bile o hatırlamalarını. Tiller farklı ne kadar birbirine yakın olmasa farklı tiller anlamazlar. O hatırlamalarını bile Ukrayna tarihçisi yapar. Onun için siz filmlerini aytkanda, şeylerini aytkanda aslında bunda sual soracağım benim vazifem edi ama siz jurnalist olup çıktınız. Endi maha gerek ola cevabını vermege senaristler, filmciler onlar da ziyade Kırım Tatarlarının arasından çıkmak gerekler. Kırım Tatar balları böyle fakültetlerde okup mütehassıs olmak gerekler tanıtmak için. Evet Polatov'un yazanı pek yaxşı ama esas yazıcılar milletin içinden çıkmak gerekler. Şotlandiya'nı tanıtmak için dünyaya Şotlandiya başkalardan beklemedi. O devletçiliğin pek çoktanlar yüzlerce yıllarca juyğan son Şotlandiya yaşayan yazıcılar Şotlandiya'nı bildirdiler dünyaya. Onun için başkalardan beklenence evet tenkit etmek gerek. Çoksunu tenkit etmek gerektir. Ama özümüzge de bakmak gerektir bu meselede ve özümüzden birçok şeylerini beklemek gerek ve siz deysiz ana babalar
belki razı olmaz ketkenleri ana babalar bu esas propagandadır. Ana babalar bugün ağlamak gerektir. Kırımda okumağa olmay. Balaların okutmak için Kırım'ın dışarısında okutmak gerek. Büyük şehirlerde okutmak gerek. Büyük başka dünyanın korup, başka dünyanın tecrübesini kazanıp alıp öylelikten millet inkişaf edecek. Anda yerinde oturup da Kırım'da yaxşı bir gayedir ama bizim 100 yıl evvelsi yaşayan liderlerimiz çoksa onlar Kırım'da okumadılar. Kırım'ın dışarısında okudular. Kırım'a kaytmak gerektir evet ama okumak için, dünyanı bilmek için Kırım'ın dışarısından öğrenmek gerek birçok şeylerini. Ben sizge teşekkür bildireyim bağlanğanınız için. Sağlıklaşma, mesela bir fikrinde aytmaz değil. Kesildi mi Şevket Ağa'nın bizim lafımız? Yok Osman Bey. Ya. Aytın. Yok Osman Bey aytmaz diyeyim. Bana sen gibi insanlar baranda Osman Paşaev diye jurnalist var bilirsin de o adamı. Ben aytmaz diyeyim Osman Paşaev'ni Ukrayna'da bugün üniversitelerinde okuyan Kırım Tatar gençleri arasında kaç tane şagirdin var? Kaç insan hazırlandı? Onlar başka televizyon kanallarında, başka radyolarda, başka medyalarda çalışkan şagirdler kaç tane? Var mı? Ben aytmaz diyeyim öyle şagirdler her bir vatandaşımız olgan yerde olmak gerek. Tek Ukrayna'nın Kiev'te değil. Lvov'da olmak gerek, Ivano-Frankovsk'ta olmak gerek, Kharkiv'te olmak. Ben bütün merkezlerde aytam. Bizim diasporamız nerede olsa hepsinde bizim sesimiz çıkmak gerek. Çok sağ olun. Çok sağ ol Osman. Canım ağırmasın. Yok. Sizin canınız ağırmasın çünkü kestirmek mecburum. Hatice Mahmut bizde Bekli Milli Hareket'in iştirakçısı advokat Kırım'dan Ahmetçik'ten Hatice Hanım. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Bayağı bizim Şevket Ağa'nın lafımız uzandı. Onun için sizin beklettik biraz. Bağışlarınız. Esas soracağım. Bugün kurultayın 104 yıllığı birinci kurultayın açılışı Kırım'da nasıl kaydedildi? Çünkü ne kadar meclis yasaklansa da ve Kırım Tatarları bayağı baskılar düşse de en azından kurultay sözünü yasaklamadılar. Kurultay teşkilatı yasaklanmadı. Yani ve o zamanki vekiller, o zamanki liderler Cafer Seydemet olsun, Noman Çilibicihan olsun, Noman Çilibicihan mufti olğanı için bile işbirlik yapan, Ruslarla işbirlik yapan semiddeşlerimiz bile bu insanlardan, bu adlardan, isimlerden vazgeçmiyor. Onun için belki onlar da bir şekilde kayıt etedirler. Onu anlatırsınız mı? Nasıl şekilde bu geçiyor Kırım'da? Kırım'da mesela böyle tantanalı tedbirler işler ötkerilmeyi desi belli. O yasak olmasa da kurultay sözü zaten bu toplumu olarak kimse bu günü kaydetmiyor. Mümkün derecede sizge belli olan gazet Kırım onu aydınlatır elbette. Başka hatta şimdiki çalışkan bu yanı hakimiyetin tarafından kurulgan radyo ben onu dinlemeyeyim. Lakin ben eminim onlar da anlamazlar, ansalar öyle bir surette ki işte bilgeniniz gibi bu neler geçirilmiyor, ötkerilmiyor. Bu evvelki zamanlar değil. Ama başka taraftan her gün bizim analar nedeler menfi in yaramay bir şekilde mesela bugün gene iki insanı yakaladılar garnizon mahkemesi yanında anda bizim milletleşlerimizin üstünde ötkerilgen davada gelip cemaat jurnalistler iştirak etmeye tırışkanlar. Onların gene yakalap birisini 20 yaşında balanı serbest kaldırganlar ama faal bir semeddeşimizin üstüne daha bir yanı protokol tüzdüler. Bu şekilde bizim unutmaylar ve kurultayının 104 yıllığı mı başka bir gün mü
olsa olmasa bizge erkun böyle bir hediyeler, sürprizler getirek. Bu yangi hakimiyet. Bu taraftan bizim yaşayışımız ve kaydetken günlerimiz işte bir nege değişmedi. Menimce 104 yıl nasıl oldu bizim meselemiz böyle bir ağım aldı. Aynı bu şekilde. İşte böyle cevap verebilirim. Evet, siz hatırladınız bu hakimiyetin kurgan radyo kanalını dinlemesiniz de bilgenime göre, ben Allah'ıma göre bu kanalda, televizyon kanalları da, radyoları da onların en büyüğü resmi olmasa da resmi çışı büyüğü muftimizdir Allah'ıma göre. Çünkü eskiden Balbek derdik ama muftinin daha güçlü olganını anladık sonki vaxtlarda bu saylavlar zamanında duyduk. Mufti en azından Mufti Beyimiz Noman Çelebi-Cihan'dan vazgeçmiyordur. Yani ve onu koz boyama olsa da en azından muftulukta bu kununu hatırlamak gerektir. Yoksa onların tarafından hiç indemiler bir ses çıkmayı. Osman Bey, men bekim bir sorum vardır. Men tak etip oturmayayım. Hakimiyet taraftan yani gazet, televizyon, men zaten televizor bakmayayım. O bizde воспроизводитель gibi çalışa, bir de bir kino bakmak istesen işte. Bütün malumatın biz hepimiz gibi İçtimai ağlardan öğreniyoruz. O bizde bir işte haber menbaası ve Kırım gazetini okuyumuz. Özümüz onun içindekilerin terk etmeye tırışamız. Halkımızga meraklı olacak malumatlarını nedir? İşte bu kadarlık. O için benim haberim yoktur. Nasıl şekilde anıldı mı, işte yapıldı mı? Haberim yok, ben bu taraftan sizge teessüf yardım et almam, aytıp olamam. Sizin dinlesen böyle diyorlar ki milletin bir parçası böyle kapaldı. Yani bütün dışarıdaki menbalardan içinde kapaldı. İçinde millet de öyle aldamış şimdi bütünlüğe böyle kapalı aldı. Hayır, tabii ki yok. Men gibi netkenler pek dar dairemiz öyle bakmayıp netmeyimiz özümüzün sinir sistemimizni korçalap yani nervalanmayıp netmeyip zona komforta deyler. Zaten işte bizim halkımız bilgiler, bakalar mecburen haberimiz olsun hiç olmanın bildiğin bir. Herkes internetten biz gibi kullanmayı bekim. Yanılıkların bakayıp ne şekilde verilse de o bir şeyden haberimiz olur dep hava hararetinin ne olacağını ya da bir şey bilmiyorum kimde nasıl maksat işte. Kapapan söyler de çok, men çok adamlardan eşittim. Televizor bakmayın, yakınlaşmayın o kanallarga netmeyeyim. Bu şimdiki olgan hakimiyetin de zaten Rus kanalların bakmağa o men bakaydım kartların evlerine rast gelsem kinolar nasıl şeyler bir parçalarını netkende o bakılacak şey de menimce pek şamatalı, onların muhitleri, gösterilgen bir şeyler bizge tam ters geliyor için özümüzün pek netmedik. İşte içimizde anıp, hatırlap, herkes ozara böyle hatırlayımız, lakin böyle gençlik yok. Sağ olunuz bağlanğanınız için Hatice Mahmut, advokat, Milli Hareket'in iştirakçısı ve Kırım gazetinin xadimlerinden biri. Çünkü Umur arkadaşına Bekir Mahmut'un bu Kırım gazetinin bu zor ağlarda, yıllarda çıkarmağa matbaa etmeye tırışırlar. Şimdi zaman haberleri, zamandan sonra yine marafonumuzun devam etimiz Kırım 1. Kurultayının 104 yılı. Derенdir denizin suvunda kayık,
Не güzel adasın, maqtavға лайық. Yüksектір dağların, serindir avan. Білмейім, не вақыт, бақылыр даван. Савар ма туманым, башында чатырдақ. Көрер ма о күнні, менің башым сақ. Марифчы, нешырчы, драматург ве публицист Асан Сабри Айвазов Алупка көйінде майысының 6-сында 1878 сенесі дүнияға келді. О елке тасыны иптидаи мектепте алды. Медреседе оқыды. Медреседе оқуыны бітіріп, мектеплерде муалlimlik yaptı. Sonra bilgi seviyesini yükseltmek maqsadымен кетіп, İstanbul ve Каир университетlerinde tahsil aldı. Асан Сабри Айвазов çetel memleketlerden qaytып келген son, başta Baku şehirinde neşir etilgen Hayat adlı gazetada muarir olup çalıştı. Sonra Karasu Bazar şehrinde Abdurashid Midiyev ile beraberlikte Vetan Hadimi namında gazeta çıkardılar. Асан Сабри Айвазов Vetanı Kırımға avdet olgan son 1913 senesinden başlap Kadimi Bahçesaray'da İsmail Gaspralı tarafından çıkarılgan Tercüman gazetasında çalışa başladı. İsmail Gaspralı 1914 senesi vefat etken sonra Асан Сабри Айвазов tercümanın baş muariri oldu. Sonra o Ahmetçit şehrinde Millet dep adlandırılgan gazeta neşir etti ve aynı zamanda Kırım Milli Kurultayı reisi vazifesinde bulundu. Асан Сабри Айвазов publitsist olmak ile beraberlikte hem yazıcı, hem dramaturg, hem de acayip edebi tercüman edi. Anneciğim neredesin? Kel, neden bu alga kaldık? Gibi bedi eserlerle bir sırada Ivan Turgenev, Anton Çekhov, Lev Tolstoy, Avrupa edebiyatından Knut Gamsun, Longvili gibi müelliflerinin işlerini Kırım Tatar tiline tercüme etti. Асан Сабри Айвазовның icadi umur faaliyeti gayet gürlegen vakitte o Bolşevikler tarafından represiyaga uğrab 1938 senesi aprelinin 17'sinde vahşice öldürüldü. Асан Сабри Айвазовның Neden bu alga kaldık piyesasından küçük bir parça. Seyitbek, şimdi biz ne işleyelim? Avrupalılarının kulturası fenadır diye cahil mi kalalım? Abdülislam, hayır evladım. Hoşa sim hoşa. Hazreti Fahir-i Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beşikten mezara kadar ilim aranız buyurdukları gibi ilim nerede olsa da gidip alınız buyurmuştur. Avrupalılarının ilimi ve marifini, fenoni ve sanayisini alınız. İhtirat ve keşfiyetlerini de öğreniniz. Milli mekteplerimize sokunuz. Ana lisanınızga tercüme ediniz. Binaenaleyh Avrupa'ya gideceğinizde birbirinize lisan-ı milli bulunur ise size büyük bir siladır. Her yerde sizi selamete çıkarır. Elinizde İslamiyet, lisan gibi bir kuvvet olur ise Avrupa'nın ateşi sizi yakamaz. Mamafih ne Frankistan'ın Paris'i, ne Almanya'nın Berlin'i, ne de İngiltere'nin Londra'sı, ne de Avrupa maişeti millet ve kavmiyetinizi unutturamaz. İşte bizim fikrimiz budur evlatlarım. В Україні готують спробу державного перевороту за участі Ріната Ахметова. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час свого прес-марафону, на який Офіс президента на свій розсуд запросив 30 представників українських та міжнародних медіа. За інформацією Зеленського, представники Росії за участю деяких представників України планують це зробити 1 або 2 грудня. Не Ринат Ахметов готовит государственный переворот, а в разговоре людей, я вам отвечу по-русски, это тоже важно. И чтобы и люди, которые со стороны Российской Федерации находятся, они тоже должны это слышать. А люди, службы, некоторые люди, представители Российской Федерации, и некоторые товарищи из Украины,
обговаривают то, что готово общество якобы, и что нужно донести информацию, что на сегодня Ринат Ахметов готов включиться в вопрос государственного переворота. Ну, скажем так, смены действующего президента. Прокоментував президент ймовірність нового нападу Росії. Інформацію про те, що Росія стягує війська до нашого кордону і є велика вірогідність вторгнення до України, повідомляли розвідки США та інших країн. За словами Зеленського, Україна має підтримку розвідданими, інформаційну, фінансову підтримку з боку країн-партнерів, але має розраховувати передусім на свої сили. Україна контролює свої кордони і готова до ескалації з боку Росії, заявив Зеленський. Я вважаю, що кількість військових там зараз менше. Я вважаю, що їх більше, ніж момент припинення вогню. Момент припинення вогню, про який ми домовлялися. Да? І це ми бачимо, їх більше. Ми бачимо дуже часто ротації. Тобто це саме для того, щоб показувати нам, показувати інформаційно, показувати і для супутника, і інших розвідданих, показувати, що йде накопичування. Ми бачимо також іноді збільшення техніки, а потім техніку привезли, а потім відійшли. Тобто, щоб ви бачили, що накопичування техніки йде також. Тому такі ризики, вони є. Коментував глава держави скандал зі зривом затримання російських найманців з приватної військової компанії «Вагнера». Він заявив, що не затверджував цю операцію, а Андрій Єрмак її не переносив. Він розкритикував колишнього голову розвідки Василя Бурбу, який організовував операцію. Він назвав його нечесною людиною, яка хотіла посварити Україну зі Сполученими Штатами Америки та Туреччиною на догоду Петру Порошенку. Самолет, который вылетает из Минска турецкими авиалиниями. Там будуть звичайні люди. Звичайні. Там будуть громадяни Туреччини. Туреччини не тільки там туристи. Неважливо, більше 100 людей, я не пам'ятаю скільки зараз, чесно. Не пам'ятаю, 120, 130. Да. А коли ви пропонуєте, так, щоб знизився літак, і ми його приземлили в Україні, у мене запитання. А якщо бойовики захватять цей літак, може бути? Може. Це він відповідає. Може. Угу. А скажіть мені, будь ласка, а може бути такого, що вони заберуть цей літак і всі люди загинуть? Може? Даже краще. Ми звинуватимо в цьому іншому. Я сказав, я вважаю, що це не наша операція. Це була моя відповідь. Вона не продумана детально. Я готовий акцептувати будь-яку операцію, навіть цю, якщо будуть детально прораховані речі, і якщо не постраждають люди. Он хоче мене поссорить, не тільки мене, а втягнути Україну в огромний скандал з Ердоганом. Ердоган никогда бы нам этого не простил. Я с ним обговариваю такие вещи за закрытыми дверьми, такие вещи, как он нам помогает. Я би ніколи не в'їхав в цю стіну. Пізніше Володимир Зеленський відповідав на питання журналіста Юрія Бутусова, який перший в Україні почав говорити про операцію щодо вагнерівців. Президент звинуватив журналіста, що той злив інформацію. Від пана Бурби ви отримали інформацію і злили цю інформацію? Ну, скажіть правду людям, скажіть. Ви людина, яка отримала розповсюдження інформації було Бурбою, коли він працював в розвідці. Ви цю інформацію отримали і виложили. Це правда? Скажіть правду один раз, можна? Дуже дякую вам за запитання. На це Бутусов звинуватив президента у брехні. Брехня. Ви це говорите для того, щоб не відповідати за себе, за Єрмака, за Демченка, де ви порушили закон про люстрацію і призначили російського агента. Тому ваша тактика така – обріхати людей, які про щось пишуть,
видумати кучу балачок, і оскільки ви користуєтесь таким коротким форматом, просто собі весело піти новий жарт кварталу 95. Так от я вам хочу сказати, ваша брехня всім вже дуже добре видна. Розповів Володимир Зеленський про свої плани на другий президентський термін. Якщо під час виборчої кампанії він упевнено заявляв, що йде лише на один термін, то зараз вважає, що не він це вирішує, а суспільство. Чи віримо ми в статистику, треба сказати. Ці кадри зняли 2 листопада 2013 року. На подвір'ї Ханського палацу Бахчисараї Мустафа Джемілєв урочисто передає свої повноваження новому голові Меджлісу Рефату Чубарову. Його більшістю голосів підтримали делегати 6-го курултаю кримсько-татарського народу, останнього перед окупацією Криму Росією. 104 роки тому, після остаточного падіння монархії в Російській імперії, у 1917-му на цьому самому місці збирався перший курултай кримсько-татарського народу. Курултай дал толчок, по сути, к новому витку в истории крымско-татарского народа, потому что крымские татары приступили к активной политической жизни. И это, заметим, после, по сути, 1,5 веков такой политической индифферентности, которая, к сожалению, была у крымских татар на протяжении 1,5 веков после первой аннексии Крыма Российской империи. Цю ідею втілив в життя 32-річний голова мусульманського виконкому Номан Челебіджіхан. 26 листопада він скликає у Ханському палаці перший курултай, а вже 9 грудня 76 делегатів з усіх куточків Криму приймають доленосні для кримських татар рішення, декларують створення Кримської Народної Республіки, ухвалюють Конституцію. Того ж дня прапор із золотою тамгою на блакитному тлі офіційно стає державним. Курултай, його значення навіть таке глибоке було в тому, що він не перебрав на себе вирішення долі Криму, як одноосібно. Він закликав від імені кримсько-татарського народу інших провести свої зібрання і потім вже висунути своїх представників і потім вже зібратися на установчий з'їзд задля вирішення долі Криму. Це було таке, знаєте, таке благородство з боку кримських татар. Кримська Народна Республіка так і не стала реальністю. У січні 1918-го більшовики повалили кримсько-татарський уряд. Його главу Номана Челебіджіхана кинули до Севастопольської в'язниці. Через 27 днів, 23 лютого 18-го року, його розстріляли. Для кримських татар розпочалася епоха репресій. Їх прибирають з державних посад, переслідують, а у 1944-му їх усіх оголошують зрадниками і депортують. Але саме перший курултай став підмурком для формування національного руху у вигнанні. Такая легалистская, интеллектуальная составляющая, она позволила крымским татарам вернуться на историческую родину уже после 50 лет изгнания. Позволила в 1991 году провести второй курултай крымско-татарского народа. Видите, насколько важны все-таки вот эти вот традиции, традиции парламентаризма, если угодно, традиции государствообразующего народа. Кримські татари повертаються і роблять другу спробу побудувати власну державу на своїй історичній батьківщині. Улітку 91-го їм вдалося зробити неможливе. В умовах радянської тоталітарної системи провели вільні вибори делегатів і 26 червня у Сімферополі після перерви у 74 роки відкривається другий курултай кримсько-татарського народу. Там обирають 33 членів Меджлісу. Його головою стає Мустафа Джемілєв. У 1991 році, коли ми відновлювали
відтворювали Хорултай кримськотатарського народу, то ми просто розумілися те, що ми є продовженням того першого Хорултаю, і дуже багато нових принципів і щодо своєї діяльності, і щодо політики в Криму назовні ми взяли саме з тих чітких таких підходів, які були закладені першим Хорултаєм. Народи, які позбавлені своєї державності, для них є дуже важливим використовувати національні інструменти задля вирішення найактуальних для себе проблем. За наступні роки у Криму провели ще 4 Курултаї і ще одну позачергову сесію вже після окупації 29 березня 2014 року. Там ухвалили рішення про самовизначення кримсько-татарського народу. Ми об'являємо всім сторонам о начале политических и правовых процедур по созданию национально-территориальной автономии крымско-татарского народа на его исторической территории в Крыму. Ідеї першого Курултаю актуальні і сьогодні. Мрія про утворення кримсько-татарської національно-територіальної автономії у складі української держави досі залишається нездійсненою. Українській владі ще належить подолати нерозуміння на шляху остаточного відновлення прав корінного народу. Ворог задіяв артилерію. В українському війську втрат немає. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, російські окупанти гатили з 82 та 120-мм мінометів по оборонцях Красногорівки, Авдіївки та Лебединського, що на Приазов'ї. Ворожі провокації фіксували також неподалік Луганського, Південного, Новотошківського, Катеринівки, Попасної, Новоолександрівки та Світлодарська. Усюди відкривали вогонь з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил внаслідок дій ворога немає. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Впродовж поточної доби, 26 листопада, з боку російсько-окупаційних військ порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Майже 16 тисяч випадків коронавірусу зафіксували в Україні за минулу добу. 608 людей через COVID-19 пішли з життя. Найбільше випадків захворювання зареєстрували у Києві. У столиці захворіло 1438 людей. У червоній зоні епіднебезпеки досі перебувають Київ та 18 областей. Тим часом понад 42% дорослого населення в нашій країні вже отримали бодай одне щеплення проти COVID-19, а 34% пройшли повний курс вакцинації. Згідно з рекомендаціями ВООЗ, показник щеплених людей у світі до кінця року має становити 40%. За минулу добу в Україні 273 тисячі 875 людей вакциновано проти COVID-19. Із них своє перше щеплення отримали 81 тисяча 516 людей. Завершили курс вакцинації від COVID-19 192 тисячі 359 людей. А ось 400 тисяч доз вакцини AstraZeneca доведеться утилізувати. Про це заявив головний санітарний лікар Ігор Кузін. У вакцини закінчився термін дії. Кузін вважає, що її не використали через антивакцинальні настрої і міфи про певний відсоток тромбозів від AstraZeneca, погану її переносимість та неефективність. У МОЗі повідомили, що запустили дитячий ковід-сертифікат. Також мобільний застосунок «Дія» дозволяє завантажити сертифікат про вакцинацію проти COVID-19 у PDF-форматі. Відтепер усі, хто нещодавно перехворів на COVID-19 та має підтверджений лікарем діагноз, зможуть отримати сертифікат про одужання. Інформація про цей діагноз обов'язково має бути внесена в електронну систему, щоб документ з'явився у дії. Такий документ діє тільки для тих, у кого лікар встановив діагноз COVID-19 не раніше, ніж за 105 днів до запуску нового сертифіката і надалі. Адже за рекомендаціями ВООЗ, після хвороби можна і треба щепитися не пізніше, ніж за 3 місяці від дня появи симптомів або лабораторно підтвердженого COVID-19. Також ще одне важливе правило – згенерувати такий документ у дії можна не раніше, ніж на 15-й день
після встановлення лікарем діагнозу, який внесений до електронної системи охорони здоров'я. Термін дії нового документа складатиме 90 днів. А в окупованому Криму окупанти зафіксували 866 нових випадків COVID-19. Водночас на півострові померло 35 людей. Для нас це як ніж у спину. Доведеться закритися в найкращий для продажу час, як і в тому році. Тяжко. У Словаччині запровадили жорсткий локдаун для усіх, включаючи вакцинованих і тих, хто перехворів на коронавірус. Лікарні на межі, а добовий приріст нових інфікованих б'є світові рекорди. Останні 2 дні тут виявляли понад 10 тисяч випадків. Це при тому, що в Україні живе лише 5,5 мільйонів людей. Це найвищий відсоток зараженості у світі. Закрито заклади громадського харчування та магазини товарів не першої необхідності. Багато хто скаржиться, що не встиг підготуватися. Про своє рішення влада оголосила лише у середу. Людям заборонили виходити з дому, окрім як за продуктами до школи, на роботу, до лікарні чи пункту вакцинації. Вигулювати хатніх тварин можна лише у радіусі 500 метрів від будинку. Більше 6 людей не збиратимуться. Словаччина також на 3 місяці запровадила режим надзвичайної ситуації. З 1 години ночі до 5 ранку діє комендантська година. Залишати домівку не можна. Це нормально. Для мене проблем немає, є як є. Міністерство оцінило це так, і я це приймаю. Сподіваюся, це довго не триватиме, і ми повернемося до того, як було. Влада також оголосила, що через 10 днів може послабити обмеження для вакцинованих. В Україні один з найнижчих показників вакцинації у Євросоюзі. Щеплено близько 46% словаків. Нагадаємо, у сусідній Австрії локдаун діє з початку цього тижня. Європа зараз світовий центр поширення коронавірусу. Якщо ваші права порушено, звертайтеся до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини зі зверненням через онлайн-приймальну, гарячу лінію або ж надсилайте письмові звернення за адресою. Xayrlı axşamlar və доброго вечора. Bu birinci qurultayını Abaqşehirdə 104 evlisi 26 noyabr 1917-də açılğanını 104 illığı və Ukraynada bu gün qeyd edilir. Zamanında 100 illığında Ukraynada büyük toplaşu yuxarı şurada keçirilgan idi. Qırımda bu gün şimdi iş anılmazsa demek yalan olmaz. Meclis yasaklanan son fiili olarak Kırım'da hareket yasaklandı. Aslında Numan Çilbecihan adı ya da Kurultayın adı yasaklanmazsa da ciddi şekilde, resmi şekilde hiçbir merasimler ötkərilmiyor ve şimdi bizim misafirimiz Ali Ozinbaş, Kurultay Teftiş Komissiyasının reisi. Hayırlı akşamlar Ali Bey. Hayırlı akşamlar. Kurultay sözü, Kurultay teşkilatı resmi olarak Kırım'da ve Rusya'da yasak değil.
Kurultay azaları, kurultay vekilleri arasında asla konuşalar mı? Ne şekilde bu? Biz görgen 2018'de mesela bir tırışkan ediler meclis işte reisleri toplamahamında bir konferansiya toplangan edi. 30'a faiz milletvekili koşuldu. Ama Kırım'da yaşayanların arasında şimdi kurultay vekilleri nasıl aldı, ne yaparlar, nasıl derecede bu mesele? İşte herkes o'zini çeresine göre, o'zini sadakatına göre, iradesine göre halkın çalışa. Bazıları evet vazgeçtiler, bazıları çok çeşit kurultay vekilleri zaten insan ya. İnsanlar çeşit olganı gibi vekiller de aynı işte. Onun için öyle bir evet kurultay toplama imkan yok, siz bilirsiniz aslında halkara şartlarına göre bile işgal vaktinde öyle bir toplum imkansız. Onun için sualınızga cevabım bence doğru. Dolu olsa soramam, dolu değildir. Onun için soracak suallarım da var. Teftiş Komisyası'nın reisi en azından biz biliyoruz 2013'te 248 milletvekili saylanğandı. Galiba yanılmazsam 250'den 248'i barıdı. Evet yıllar geçti. Aradan indi 8 yıl geçti 2013'ün kurultayından. Vefat etkenleri de vardır onların arasında. Onun için siz şimdi böyle toplu olarak aytıp olursunuz mu? Ne kadar vefat etti, ne kadar işbirlik yapa açıkça Rus tarafının, ne kadar çekildi çetti, ne işbirlik yapa ama milli hareketke de hoş olmayı. Anladın mı siz? Sualınızdan ama biraz şey... Mıskul gibi sualınız geldi bana. Çünkü teftiş komisyonun vazifesi rakamlar değil. Teftiş komisyonun vazifesi kurultaylar algan kararlarını doğru yoksa yanlış demek fikrini getirmesi ve bakması nasıl çalışa prosedür olarak ve onların metni uyar mı yok mu bizim nizamımızga. Onun için ben sizge bu sualga cevap veremem. İstesem bile çünkü zaten biz bu işte eğer istesek bile boynumuzga almaya bizim imkanımız yok. Bizde öyle alet yok. Bizde o kadar adam yok. Teftiş komisyon azaları zaten 7 kişiydi. Şimdi biri Allah'ın rahmetine kavuştu. Biri Allah bilsin işgaldesin aslı iştirak etmeyi bizim toplaşmalarımızda ve telefonu da belli değil, adresi de belli değil. Onun için bu 5 kişi işte bence biz elimizden geleni doğru yapmamız. Ne öyle bir yok çalışma sizde böyle bir tenkit işitmedim. Ben aytmayayım, sizin vazifenizdir demeyeyim ama en azından şimdi teftiş komisyasından ve saylav komisyasından başka işte Zahir Bismillah saylav komisyasının reisi, Merkez saylav komisyası, siz de teftiş komisyasının halkan komisyalar ben bilmiyorum bu mandat komisyası var mı ve var mı onun reisi, var mı öyle teşkilat? Kesildi biraz bizim bağımız belki daha canlanır. Onun için daha bir kere hatırlatam. Bu bizim marafonumuz. Marafonumuz birinci kurultayın 104 yılına bağışlana 26 noyabr günü 104 evvelsi Bahçesaray'da kurultay açılgan edi ve Kırım Tatar milli vekilleri 100 yıllık işgalden son ilk sefer Kırım Tatar devletçiliğin tiklemege bir niyetten kelgenler. Yazıklar olsun bu çok az sürmedi. Kırım Tatar ihtilali bir kereden bağlanmaya tırışırmız Ali Bey'in. Şimdi bekleyimiz kesildi, bizim koruntumuz da kesildi, ses de kesildi galiba, eşitmeyeyim. Ama yani lafım boldum. Bu kurultay uzun sürmedi. 18 senesinde Bolşevikler tarafından
milli liderler, Kırım'da kalan milli liderler, yani aralarında Kırım muftiyi ve birinci hükümetin reisi Numançili Cihan anarxistler tarafından Axyarda atılgan idi. Cesedi bile belli değil. Çünkü denizge atılgan idi. Sağ kalkanlardan biri ve işbirlikке katılmayan tek Cafer Seydamet idi. O zamanları Türkiye'de ve onu hatırlavlarından Türkiye'de çıkan Türkçe'de şimdi Ukrayna tarihçileri tarafından Ukrayna tiline ve Rusçaga tercüme edilen o hatırlavlar onlardan bayağı işlerin öğrenmek mümkün. O vaxtaki İnciliklerin, o vaxtaki münakaşaların çünkü bazı şeylerini hata deyip sayılar ama yine de bugünkü tarihçiler anlayırlar Bolşeviklerge karşı direnmek için büyük bir ittifakın gereği var idi o vaxta. Hem Rus beyazların tarafından hem Ukrayna güçlerinin hem Kırım Tatarların ama aradaki işlerdeki kavgalar bu birlikte ittifakını kurdurmadı ve Bolşevikler ayrı sonuna kadar herkesin gebertti demeye mümkün ve ahır sonu 21 senesi endi sabit olarak Bolşeviklerin himayesine Kırım kaldı. O zamanlar Kırım Tatar Milli Hareket'in ayrıca Milli Fırkanın iştirakçıları birekleri evet Kırım'da kalan son ittifaka Bolşeviklerin işbirlik yapmaya mecbur kaldılar ve Bolşevikler de biraz Kırım Tatarlarına ve Ukrayna'da Ukraynalıların celp etmek için birinci vaxtta bu milliyetçiliğe yol açtılar. Kırım'da bu tamırlaşma, Rusça'da Krimizasiya siyaseti var idi. Ukrayna'da 30. senelerge kadar Ukraynizasiya siyaseti alıp barılaydı bayağı işler. İşte Kırım'da Kırım Tatarcı, Ukrayna'da Ukraynacı yapılaydı. Öylelikle milli aydınlarını, ziyalılarını bu yanı komünist yaşayışından celp etmeye tırışaydılar ama 30'lar yakınlığında indi Stalin devrinde bu yavaş yavaş yasaklanmaya başlandı ve 30 senelere indi daha bu büyük sürgünden evvel birçok ziyalılar 38 yılları indi atılgan idi. İşte 17 April 1938 senesi belki sürgünden son 18 Mayıs'tan son en böyle acı günlerden biridir, matem günlerinden biri. Çünkü yüzden ziyade ziyalılarımız aralarında siyasetçiler de var, tarihçiler, ilim adamları, artistler, besteciler çoxsa Ahmet'in bu merkezinde hapishanede öldürülgen idi, atılgan ediler. Kurşunğa tutulgan ediler. Açıkça çoxsun mezarlıkları belli değil. Kırım'da da Kurultay sözü ve Kurultay teşkilatı yasaklanmazsa da afili olarak Milli Hareket hakkında resmi olarak hatırlamaylar. Göremiz mesela yakınlarda gördük. Eskiden Kırım Tatarlarının dostu olmaya tırışan bu Rusça siyasetçiniz Farmançuk bile Kırım Tatarların tamır halk olarak adlandırmasın açık olarak talep etti, adlandırmamasını açık olarak da talep etti. Bizim şimdi bağımızda Bekir Mahmut muhabir ve Kırım Tatar Kırım gazetinin baş muhariri. Hayırlı akşamlar Bekir Bey. Sizge de hayırlı olsun, sağ olun. Hatice Hanım geçken saat bizden bağlangan dedi bu hakimiyet kurgan vasıtalarını dinlemeyin, bakmayın. Şunlar ne analar ne hatırlaylar bilgenim yok. Biz hatırlayık, Kırım gazeti yazsa, Kırım gazeti neler bildire, neler tanıta milliyetke. Şimdi bu gün bu 104 yıl kurultayının 104 yılına neler bildiresiz? Birinciden bu elbette men bir şey aytmak isteyim bundan evvel. Men bundan 2 yıl evvelse Kiev'de olganda Andrei Ivanes'le konuştum. Sağ olsun bana Perşi kurultay böyle adı biraz uzunca öyle kitap bağışlagan idi. Ve biz ondan en meraklı ve ne diyeyim böyle bir insanlarga umumi etip bildirmek gerek olan malumatlarını kurultayın ketişatını onun delegatlarının cedvelini
bu şeylerin berip turamız. Ondan da gayrı men şimdi bir uzunca bile olmayan endi 10 makale yazdım. Bu Kırım'da müstemlekenin şekli ve onun bugünkü günce devamı ve anda Wikipedia'dan müstemleke yani kolonyalizm ne olgan alıp anda bir 14-15 ko'rsatmalar var ve misal için yakında tamam rast kelgen edi bu demek yerli halkın qaysı bir müstemleke tabiiligine düşe onun kureş hareketleri ve bu müstemlekeden kurtulmak ıntılığı ve aslında o'zinin böyle bir faaliyetini gösterip vaziyetinin razı olmayıp o'zinin bir taraftan hem de evet eğer de imkan ona getirip olsa bağımsızlıkka ya da misal için qaysı bir devlet terkibinde yaşama gerek eken taqdirın emirinden ve siyasetin ketişatının öyle tarzda demek Kırım'da bu demokratik ve barışlık demokratik ketişat ve barışlık muhiti olmasını hakkında bu siz aytkandan 104 yıl evvelse olgan vakiyalarını kene de böyle bir tafsilatlı hatırlagan edik, yazgan edik. Ama bilesiz mesele onu birkaç bin adamga hatırlatmaktan ya da bir kütüphanede, muzeyde bu tedbirler de şimdi yasak aslında. Ama toplanıp da kene de aynı bir en faal insanlarga bildirmek bu çok güzel. Bunu gerek yapmaka. Lakin misal için sokağa çıkıp buna bizim toplu yaşagan mında Akmeşit'in etrafındaki bu bizim kasabalarda 10 adamdan sorasanız kurultay hakkında ne bilesiniz? O bilmiyorum 8 adam benim fikrimce çok şey aytıp olamaz. Hatırlasa bekim ona da Allah'a şükür demek gerek. Noman Çelebiçikan hatırlarlar ve bu kurultay ozu keçkenin faktını hatırlarlar. Onun için bizde bu sahada borçumuz çok. Bu yani ziyalarımızın da matbuatında ve aslında başka bir şekilde düşünüp bunu tek milletin bilmeyeyim 7-8 ana şu en faal, en pasyoner kısmına değil de bunu çoklukka yetkizmekin, bildirmekin bu şanlı bizim geçmişimizin ve tek devletçilik 3,5 asır devletçilik değil de bununla beraber 20 asırın başında bu Kırım'da demokratik cumhuriyet kurmak ıntılıları, anayasa kabul edilmeleri ve bizim milletimizin halkara münasebetlerin sübjekti etmek, hareketlerin bildirmek ve bunu da bugünkü bizim hareketlerimizde işletmek şeklini düşünmek gerekli. Vikraham, bilmem ne için aklıma kelmedi tarihçilerden soramaha ama şimdi siz de tarihi makalelerini baskan son belki sizin kozunuzga bir yerlerge çarpkandır bu mesele birinci kurultayın vekillerinden ikinci kurultayga 91'ge kadar sağ kalgan ve o kurultayda iştirak etken vekil oldu mu olmadı mı? Aralarında evet bayağı 70'ge yakın yıl geçti, yanılmasın 70 yıl evet 72-73 yıl ama belki genç olup da bu yaşa kadar yaşayan var adı vekil yoksa bu cedvellerden korunmuyor mu öyle şeyler? 74 yıl geçti. Elbette bilirsiniz 97 senesi vefat etken ve ikinci kurultayımızdan misafir olarak iştirak etken ve ben de aytım 97 senesi tamam 100 yaşına gelip vefat etken Mustafa Halilov
o kurultayda iştirak etkeni hakkında öyle bir hatırlamalar var idi ama o elbette çok genç idi, vakti 20 yaşında o delegat değil. Ama misafir olarak, şahit olarak bu vakaların görgenini aytkan edi. Ama biz bilemiz ki Bakşisaray'da bu tek birinci günü kurultay devam etti, 17 gün çalıştı. Ve onun Kansaray'da kimdirden sorasanız çok sayıdır, kim azıcık bir okugan olsa der, Kansaray'da, Bakşisaray'da geçti bu kurultay. Ama öyle değil, o tek birinci günü anda Kansaray'da geçti, tantanalı açılışı oldu. Allah'a şükür bizde birkaç fotolar saklanıldı. Bu kurultayda 2 ay devamında seçimler ötkerilip 76 mebus diyedir o vakit. Mebuslar saylanıldı, yani delegatlar. Ve onlardan birinci toplaşuda 62'si cedvelden geçken edi. Yani herkes gelip olamagan. Ama da birkaç bin Kansaray'ın azbarında ve biz onun fotolarda görüyoruz. Binden belki 3 bin adam civarında yerleşken. Sonra bazıları hatırlamalarda yazarlar. Bu yerdeki endebet bizim bugünkü anlamımızda oteller olmagan. Lakin insanların hatta evlerinde ki bir imkanı var misafirlerin kabul etmeye, yerlerde kalmagan. Çünkü bu Kırım'ın çeşit yerlerinden kurultayın şahit olmağı, onda misafir olarak mı diyeceğiz size, öyle bir şahit olarak iştirak etmeye isteyen çok insanlar oldu. Sizin sualinizi yıkayacak olsak yok, kalmadı. Öyle insanlar teessüf ki kalmadı. Ben de bilmiyorum, kalkan 16 günü, kurultayın 16 günü tantanalı gününden başka kaysı yerde geçken edi? O endi mında şu cümleden Ahmetçi'de de geçken edi, çalıştılar ama ben ona kaysı sokaktan yerde onu şimdi aytıp olamam. Neçindir o yerge ben emniyet vermedim ama Kansaray'da digilendi. Başka bir, çünkü endi misafirler kayıttılar, onlar sonlarcanda olup olamadılar, havalar da soğuklaştı. Evet, onun için endi kalgan endi iş günleri birinci gün anda tek hayırlılar, telegrammalar, anda pek çok o zamandaki Çardıgil, Çardıgil edi. Fevralden son Rusya'nın çok yerlerinden, bu Tatarstan, Ufa, Ukrayna'dan, Rusya'dan, tabii ki Moskvalardan, Sankt Petersburg, çok yerlerden neler selamlarlar ki hatta insanlar paralar da yollagan, çünkü anda nesi masraflı şey olgan bu aslında. Yakında hatta belli bir ülkeşnas ve Kansaray'ın sabık müdürü Serverağa Ebu Bekirov tapkan, bakınız kurultayın sonki günde berilgen, bir fırsat berilgen de onun menüsünü tapkan. Ona da nasıl nelerge, mebuslarga nasıl yemekler bergenler. Çok öyle bir meraklı detallar evet var. Onun için bir adi yerde çalıştılar. Onu ben aklımda tutam işte. Kaysı bir salonda, kaysı bir 70-80 adam sığdırgan salonda çalışmalar devam olungan o vakit. Sağ olunuz Bekir. Mahmut Akram gazetinin baş muhariri bizden Janlıbağda Ahmetçi'den edi. Biraz kurultayın 104 yıl evvelsi olğan günlerden hatırladı. Aralarından o günlüğü esas şeylerden biri. Sağ olunuz iştirak etkeniniz için. Birkaç dakikadan son Kırım Tatar Meclisi'nin birinci reisini ve ikinci
kurultayın teşkilatçılarından biri, faal iştirakçılarından biri, o zamanlardan OKN'de veya Xantatar Milli Hareket Teşkilatı'nın reisi Mustafa Cemilev'ni bekliyoruz. Bağlanacağımız sonunda canlı yayında ve hatırlatmak isteyeyim bu marafonumuz, bu günümüz bağışlana ilk kurultayının 104 yıllığına o zamanın çarlıq Rusya çökken son, yani fevral ihtilalinden sonra, burjuva ihtilalinden sonra Rus imparatorluğunun birçok yerlerinde milli hareketler canlanmaya başladı ve milli hareketler Ukrayna'da olsun bile öz devletçiliğin kurmağa tırışaydılar. Ama onlardan mükafatlı olanlardan tek Lehistan ve Finlandiya olup çıktı. Onların müstakilliği tanıldı ve en azından 2. Dünya Cengi'ne kadar Polonya'da, Finlandiya'da müstakil memleketler gibi yaşadılar. Ukrayna'nın milli hareketi ve Kafkas halkları onlar bayağı faal iştirak ettiler. Azerbaycan, Gürcistan. Bunların hepsi Bolşevikler zapt etti. Ve milli hareket liderleri öldürülgendi. Kırım'da mesela biz hatırlasak Naman Çelebi-Cihan'ın 18'de öldürülgenini, sonra 21. senesi 1921'de sabit olarak Bolşevikler kelgen son birçok Kırım Tatar milli hareketin iştirakçıları, mebusları, eski işte hükümetlerin nazirleri Baku'ya kaçkan edi. Ama Baku'da da birçoğu Baku'da da elak oldu. Baku'da da Bolşevikler bayağı kanlı, vahşi öldürüler geçirgen son işte Türkiye'ye yerleşip olanlar Türkiye'de kaçıp horçalandılar. Cefer Seydamedan 1918'de bu şeylerini anlap Kırım'dan gitken edi. Naman Çelebi-Cihan çıkmahan edi. Onun için milli lider saylanmasından noyabr'de ve fevralde 23 fevralde öldürülmesi arasından 3 ay geçti. Tez zamanda öldürüldü bitti. Cesedi bile belli değil. Mezarı bile yok. Birinci liderlerimizden ve muftiden verili. İkinci, şimdi devletçilik değil de en azından milli hareketin canlandırması, Sovyetlerin çökmesinden evvel bir faal iştiraklar başlayan edi daha 60. senelere. Ama 91 senesi daha Sovyetler Birliği dağılmadan evvel endi ikinci kurultay ötkerilgen edi. İkinci kurultay bayağı ciddi vesikalar kabul etken edi aralarında Kırım Tatar halkın egemenliği, yani Rusça aytkanda suvereniteti Krımsko-Tatarskого народа, bu vesika egemenlik Kırım Tatar milli halkın egemenliği kararı bayağı siyasi halkalara da sebep oldu. Çünkü Ukrayna'nın 3. Cumhuriyeti bile o Kırım Tatarlar tarafından desteklengen Kırım Tatarların reylerini saylanan Cumhuriyet Yushchenko açıktan 2007 senesi bundan vazgeçmeniz gerek degenini aytkan ve 2014'e kadar anlamak gerek ki açıktan Kırım Tatarlarga dostluk gibi gösterilgen son birçok insan Kırım Tatarların insan degende siyasetçiler, siyasi seviyede olan insanlar, teşkilatlar olsun, istihbaratları Kırım Tatarlarını bayağı düşman ve tehlikeli bir zümre sayediler. Ayrımçılıkını, bölücülükünü Ruslardan ilgili Kırım Tatarlardan koruyediler ve şimdi de koruyoruz. Ukrayna siyasetşünas insanları arasında birçok olsun Poroshenko olsun endi Zelenskiy hükümetine yakın insanlar eskiden yazılarını yazan açık yazılarını Kırım Tatarlarga hakaretli yazılarını doğurtalar ve hatırlamalar açıktan şimdilik ama biz görüyoruz ki birçok siyasi meselelerinde aralarında milli muhtar cumhuriyetinin tiklenmesi, canlanması ya da kurulması, Ukrayna anayasasına gereken değişmelerin kirgizilmesi olsun geçken cumhuriyeti olsun bu cumhuriyetler tarafından pek desteklengeni görünmüyor. Ukrayna'nın 30 yıllık
işte müstakilliğinden sonra ahırı sonu şimdi biraz pek de dolu bütün meselelerini çizgen kanun değil de böyle bir boşça olsa da ama en azından kabul edilgenine şükür milli tamır halk tanılğanı Karayemlerin Kırımçaklarıyla beraber Tamır halkı kanunu kabul edildi. Tamır halkı ibaresi indi resmi olarak tanıldı ve bütün dünyada da belli oldu Tatarların Tamır halkı olğanı. Ama şimdilik indi meclisin milli temsil organının resmileştirmesi ona tüzel şahıs yani yuridik Rusça diler tüzel şahıs seviyesine çıkması, verilmesi beklenildi. Şimdilik Ukrayna hükümeti bütün eskiden 30 yıl devamında Milli Temsil Organı Meclis tarafından ve Kurultay tarafından kabul etken vesikalarını öğreniyor. Evet, bu iki devrini kıyaslaganda oşağan şeyler de çok. Bugün tarihçi Sergey Gramenko bunu anlattı. Oşağan yerleri pek çok. Rusya'nın esası oşağanı Rusya'nın düşman olan düşmanlık ve işgal bir taraftan Rusya Moskova tarafından gelgen bu belli. Oşamahan yerleri belki de 100 yıl sonra Kırım Tatarların adı dünyada ziyade belli oldu. En azından yazılı kararnamelerde olsun, Birleşken Milletler olsun, Avrupa Parlamentosu'nda olsun, Hafsızlık Teşkilatı, Avrupa'nın Hafsızlık Teşkilatı, OBSE kısaltılması Rusçası, anda kabul edilgen kararnamelerde Kırım Tatarların adı var. Birleşken Milletler'in teşkilatında Gaga'da şimdi Ukrayna'nın iki davası açılgan bir dava Kırım'la bağlı ve o davada ara karar indi kabul edildi. Ara kararda mahkeme Rusya'dan, işgalci Rusya'dan Kırım Tatar Meclisi'nin yanından çalışmasına izin verilmesini talep etti. Evet, Rusya buna uymayıp biz görüyoruz sentyabr ayında bile Kırım Tatar Milli Meclisi'nin birinci muavininin tutuklanması ve hapiste oturtulması ben Nariman Celal hakkında aytam ve onu bir terörist gibi göstermeye tırışmaları gösterir ki Rusya iç milli hukuka halkara hukuka ve halkara taleplerine uyacak şey yok. Rusya'nın esas maksadı bir çerede kendi baskılarla, korkularla Kırım Tatarların korkutmak, Rus himayesini ve Rusçuluğa alıştırmak. Biz görüyoruz bu milli hareketlerin bastırılması tek Ukrayna eski topraklarından bahsediyor. Kırım'da geçmiyor aslında. Bir misal örnek olarak Rusya o'zi muhtar cumhuriyetlerini eskiden gösteriyordu. Ama bu muhtar cumhuriyetleri buradan Lenin politikasına göre kurulgan cumhuriyetler yavaş yavaş bütün muhtariyetlerini joyalar demek mümkün. En sonunda bir kişiler bunlar simbolik tarafıdır. Mesela bu muhtar cumhuriyetlerin cumhur reisleri var. Artık cumhur reis yani prezident sözünü kullanmaya yasakladılar bütün muhtar cumhuriyetler için. Aralarında ama en esas, en baskıcı, en böyle tehlikeli kararlarından biri tillerin öğrenilmemesi. Eskiden en azından uç muhtar cumhuriyeti aralarında Tatarstan ve Udmurt muhtar cumhuriyeti. Bu muhtar cumhuriyetlerde milli tillerini Udmurt tili olsun Udmurtiyada ya da Tatar tili olsun Tatarstan'da Kazan Tatarlarına aytam. Bu milli tilini bütün talebelerge öğrenmeye şart edi kanun olarak. Çünkü devlet tili olarak kabul olunan devlet tilinden bu ibareni yasaklamadılar. Rusya Federasyonu'nda tek Rus tili devlet tili de bir ibare yok. Kırım'ı işgal etken vaxtlarında bile koz boyama Ukrayna tili ve Kırım Tatar tilini devlet tili deyip anayasaha, yerli anayasaha kirsettiler. Ama Ukrayna'da bu devlet tili ibaresi kullanılmasa da gene de tilinin inkişafı Rus vaxtına göre, Rus işgal vaxtına göre ziyadeydi. Ve endi maha bildiriler Mustafa Hacimilov, milli liderimiz canlı bağda. Hayırlı akşamlar Mustafa'ga.
Birinci kurultayını hatırlayıq. 2017'nin kurultayı ve bana Bekir Hamamut'tan soradım. O 1917 senesi vekil saylanğan iç barıştı ikinci kurultaya kadar 1991'e kadar işte olğan halkan vekil olmadı. Diğer misafirler arasında o kurultayını korgenler oldu ama vekillerinde sağ kalkan olmadı. Anlayayım, bir de aralarından 74 yıl geçken ebed. Şimdi de endi biraz vaziyet oşahan gibi bu kurultayını diyeyim yasaklamasılar, meclisine yasakladılar. Liderler işte liderlerimiz hepsi şimdi Kiev'de milletten ayrı sizcesine bu ikinci kere bu yasaklanmalar ne kadar sürer ve şimdiki vekiller endi yanıdan üçüncü kere kurultayını Kırım'da canlandırmasını koruyarlar mı? Böyle bir zor sual ama tahmin olarak işte bir hayallerini gibi sorayım bu sualini sizden. Birinci kurultayını yalnız yasak ettiler değil de o çok adamlarını kurşuna düzdüler ya da hapishaneye yollap anda öldürdüler. Gerçekten de sanki bu aslında hayatta kalan kurultay delegeleri ben bilmiyorum, kalmadı. Şimdi bu acaba ne zaman kurultay canlanacak? Elbette bu Kırım işgalden kurtarılmasına bağlı. Ama ne zaman olacak? Onu şimdi bir kimseye söyleyip olamayız. Çünkü böyle tahminler var, çeşitli türlü. İşte Rusya'nın ekonomisi böyle devam edecek olsa o kadar da devam edecek ama kesin bir kimseye söyleyip olamayız. Aslında söyleyip olamayacaklar çünkü diktatör rejimleri birden hiç beklemediğimizden ortadan yok olur. Sayıkları birliği çıkar. Bize çok sorarlar, birinci adımlarınız Kırım'a kalktıktan sonra ne olacak diye. Ben daima diyeyim, birinciden biz yine de kurultayı da bulamamız gerek. Çünkü kurultay Kırım Tatar halkının ayak üstünde kalması için, halkının birliği için çok mühim. Bizim bu hayatımızda, milli hareketimizde kurultay kurulduktan sonra çok vakayalar oldu. Tartışmalar da oldu ama kurultay o tartışmaları ortadan kaldırma, yine de halkımızın birliğini saklama için büyük bir mesele oldu. Mesela 1997 senesi krizinde eğer de kurultay olmasaydı çok büyük problem yaşanacak. Ama şükürler olsun kurultayı yine kurtardı gerekli. İşgalin birinci yıllarında evet optimistik fikirler ziyadeydi. Evet siz şimdi doğru değilsiniz. Şimdilik kimse tahmin edip olamıyor bu işgalin ne zaman biteceği ama ben hatırlayayım 2014'te uzun sürmez 3 yıl 5 yıl sürer derler. En ziyadesi patlasın 5 yıl sürer biter bu işgal derler. Şimdi aradan 8 yıl geçti demek mümkün. Daha 8 yıl olmadı. İşte 7,5 yıl, 8 yıla yakınla, endi fevralde 8 yıl olacak bu işgalge. De böyle optimistik bakışlar endi az kaldı. Tez bitecek gibi görünmüyor. Ve eskisini hatırlaganda belki de o 17-18 seneleri de dünyada birçok o vakta bakan insanlar Garbi dünyadan Bolşeviklerin de çok az süreceğini tahmin etmezdiler. Bolşeviklerin de ideolojisi çok yani iktisadi siyaseti çok az sürmezdi. Pek çok vakit vermezdiler. İşte Bolşeviklerinki 70 yıl sürdü. Şimdilik kimse aytıp olamaz sizcesine tezleştirmek, bu bitmesini tezleştirmesi için kim ne yapmak gerek ve kim neler yapmayı? Aslında bu optimistik söyleyebilirimiz tez biteceğinde ne hesaplamaydı? Biz bilirsiniz birinci olarak Budapest Memorandumu imzaladık. Nükleer silahtan vazgeçtik. Bu sebepten bu dünyanın güçlü memleketleri
böyle apalcasına uluslararası kaydıyla tahammül göstermeyeceklerini, gerekli hareketleri geçeceklerini zannettik. Ama maalesef beklediğimiz gibi olmadı. Evet, sanksiyalar, yatırımlar oldu. Çeşitli rezolüsyolar kabul edildi. Rusya'ya karşı çok davranışlar yapıldı. Aslında izolasyona kaldı. Çok ekonomik zarar sebebi oldu ama Rusya yakışıklı durar. Yine hatırlayın, 14 senesinde Kırım'dan çıktığım zaman 5 yılda yasak sizi Kırım'a geldiğinde ben o zaman söyledim. Siz çok aktivistsiniz. 5 yıl kadar burada kalacak demişsiniz demedim. Gerçekten de öyle düşünmedim. Ama hayat başka konsept. Demek uzanacak. Ama ne kadar uzanacak onu uzanmak. Ama elbette Ukrayna devleti olsun, bizler burada milli kurultay, milli meclisleri elimizden geleni yapamaz ama bu yaptığımız yeterli kadar değil. Mustafa abi, bu sualını da soramak gerek ki biz kurultayga bağışlana ama endi fırsattan faydalanıp dillerdi. Sorayım, bugün Cumhuriyet Zelenskiy'den de soradılar. Muhabirler, Hıntar muhabirlere davet edilmesi de onun basın toplaşığına. Ukrayna muhabirleri soradılar Kırım Tatar siyasi mebusları hakkında. Elimden ne gelsin diye Cumhuriyet, Putin kulak asmaya Zelenskiy'in işte beyanlarına, onun sözlerine. Sentyabr ayında yanılmazsam Soçi'de bekleydik çok Erdoğan ve Putin görüşmesinden o cedvel verilecek tabi, o cedvelde siyasi mebusların adları da olacak ve bu belki Erdoğan'ın elinden gelir bir şeyler yapılması. Hiçbir şey öyle belli değil, yapıldı mı yapılmadı mı, konuşuldu mu, bu mesele konuşulmadı mı? Konuşuldu, onun %100 bilinen New York'ta olduğu zaman Birleşmiş Milletler Teşkilatı toplantısı olanda onun kulislerinde Zelenski'nin Erdoğan'ın görüşmesi oldu ve bizim mahpuslar hakkında da laf oldu. Ondan sonra bunu Sentyabr ayının başında bizim Neriman Cücal ve diğer arkadaşlarımız kapattıktan sonra da Erdoğan'ın Putin'le konuşması oldu. Mahsus Neriman meselesi devamda koyuldu. Ama kesin öyle bir netice daha görmüyoruz. Ama laf oldu. Bu bizim mahpusların listesidir. Listeleri de Putin tarafa verildi. Ama bilirsiniz mesela 2017 senesi İzmir Rüyası'nın gözlü kurtarılmasında yalnız Erdoğan'ın müracaatı değil de karşılığına Rus teröristini Erdoğan görmeye teklif etmeye mecbur oldu. Şimdi de bizim umudumuz yakın zamanlarda bilirsiniz 6 tane Rus teröristi yakalandı. Ama acaba bu fayda olur mu? Bunu kullanabilir mi? Hep onu kesin söyleyip olamayın. Çünkü daha anda Moskva'da, Rusya'da Türk mahpusları da var. Çeşit sebeplerinin hapiste kurtarılıyor. Belki onları da değiştirmek söz konusu olabilir. Bizim mahpuslarımız sıra gelecek mi, gelecek mi? O elinde olan teröristleri ne şekilde Türkiye kullanabilir? Daha bir kesin söyleyip olamayacağım. Çok sağ olun. Erdoğan'ın danışmanıyla konuştuk. O işte Tayyip Bey'in görüşmek meselesini ben kotardım. O dedi, derhal dedi ben şimdi Tayyip Bey'e haber edeyim. Bakalım grafikini ne zaman işte Tayyip Bey'le görüştük. Ben bu meselenin özellikle onun tafsilatını bağlama alabilirim. Çok sağ olun. Bizim canlı yayınımızdan Ali lider Mustafa Ağa Cemilov hoş oldu. Şimdi zaman haberleri, sonra kendine bu stüdyoda kavuşamız.
знаете, что люди могут не вернуться? Зажав всю волю в кулаке, вас отпустить. И как-то утром с мыслями, но не о вас проснуться. И больше вас не ждать, и не о вас грустить. Вы знаете, что люди могут не вернуться. Не выдержав свой мир, сломав, вас не простить. И со слезами на глазах от вас на 1000 ключей замкнуться. И понимая, что нет сил вас навсегда забыть. Вы знаете, что люди могут не вернуться. И могут не писать, не волноваться, не звонить. И никогда вам больше к ним не прикоснуться. Задумайтесь. А кто еще вас сможет так же полюбить? Басқаныңыз ерлерні топырақ деп кечмеңіз. О топырақларда сызынадыңызны сақламақ үшін неше құрбанлар берілді. Бинлерce шейітлерінің қанлары бар о топырақларда. Құруды деп беллемеңіз. Алі да синмеді шуқан топырақның ішіне. Кечкеніңіз ерлерні соқақ деп кечмеңіз. О соқақларда неше жесур аскерлер жүрді. Ватанымны қорчалайым деп қылычлар салланды. Жүргеніңіз аралықларда иханетлер де олды үлбет. Сапланды ханчерлер сыртларға. Көтергеніңіз байрақны тамғалы басма деп кечмеңіз. О байрақның үстінде шерефіңіз, намысыңыз, итибарыңыз бар. Көтеріңіз ең yüksекlerге, ең төпелерге, көк yüzüyle paylaşsın ренкіні. Керек olsa onun için nişan olunuz. Bir ketken can nedir ki? 1000 can ketse feda olsun ona. Kıyamet ölüm mü? Bu mu felaket? Asıl felaket bayrağımızın yerde savrulmasıdır. Utanınız efendiler, eginiz başlarınızna. Titreydir şımdalımızga bakıp ecdatlarımızın kemikleri. Kırdı evimizge düşman kuvalmayık. Sesimiz çıkmaz oldu, korkuğa daldık. Utanınız efendiler. Gayip olgan ruhunuzdan utanınız. Bayrağını көтеріп olamağan ellerinizden utanınız. Men utanam. Поки що те, що я бачу, окрім того, про що домовлялись ми, окрім того, що узгоджували потім Єрмак, Козак, про що домовлялись ми з Путіним, окрім цих обмінів, ніякі обміни в інших форматах не спрацювали. Як би там не було, я до всіх звертався лідерів. Зараз список передав Ердоган і Байден. Це трішечки інша справа. Мені здається, що вони достатньо потужні. І я впевнений, що Росія їх не слухає, але точно прислуховується. В Україні готують спробу державного перевороту за участі Ріната Ахметова. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час свого прес-марафону, на який Офіс президента на свій розсуд запросив 30 представників українських та міжнародних медіа. За інформацією Зеленського, представники Росії за участю деяких представників України планують це зробити 1 або 2 грудня. Не Ринат Ахметов готовит государственный переворот, а в разговоре людей, я вам отвечу по-русски, это тоже важно. И чтобы люди, которые со стороны Российской Федерации находятся, они тоже должны это слышать.
люди, службы, некоторые люди, представители Российской Федерации и некоторые товарищи из Украины обговаривают то, что готово общество якобы, и что нужно донести информацию, что на сегодня Ринат Ахметов готов включиться в вопрос государственного переворота. Ну, скажем так, смены действующего президента. Прокоментував президент ймовірність нового нападу Росії. Інформацію про те, що Росія стягує війська до нашого кордону і є велика вірогідність вторгнення до України, повідомляли розвідки США та інших країн. За словами Зеленського, Україна має підтримку розвідданими, інформаційну, фінансову підтримку з боку країн-партнерів, але має розраховувати передусім на свої сили. Україна контролює свої кордони і готова до ескалації з боку Росії, заявив Зеленський. Я вважаю, що кількість військових там зараз менше. Я вважаю, що їх більше, ніж момент припинення вогню. Момент припинення вогню, про який ми домовлялися. Да? І це ми бачимо, їх більше. Ми бачимо дуже часто ротації. Тобто це саме для того, щоб показувати нам, показувати інформаційно, показувати і для супутника, і інших розвідданих, показувати, що йде накопичення. Ми бачимо також іноді збільшення техніки, а потім техніку привезли, а потім відійшли. Тобто, щоб ви бачили, що накопичування техніки йде також. Тому такі ризики, вони є. Коментував глава держави скандал зі зривом затримання російських найманців з приватної військової компанії «Вагнера». Він заявив, що не затверджував цю операцію, а Андрій Єрмак її не переносив. Він розкритикував колишнього голову розвідки Василя Бурбу, який організовував операцію. Він назвав його нечесною людиною, яка хотіла посварити Україну зі Сполученими Штатами Америки та Туреччиною на догоду Петру Порошенку. Самолет, который вылетает из Минска турецкими авиалиниями. Там будуть звичайні люди. Звичайні. Там будуть громадяни Туреччини. Туреччини, не тільки, там туристи. Неважливо, більше 100 людей, я не пам'ятаю, скільки зараз, чесно. Не пам'ятаю, 120, 130. Да. А коли ви пропонуєте так, щоб знизився літак, і ми його приземлили в Україні, у мене запитання. А якщо бойовики захватять цей літак, може бути? Може. Це він відповідає. Може. Угу. А скажіть мені, будь ласка, а може бути такого, що вони заберуть цей літак і всі люди загинуть? Може? Даже краще. Ми звинуватимо в цьому іншого. Я сказав, я вважаю, що це не наша операція. Це була моя відповідь. Вона не продумана детально. Я готовий акцептувати будь-яку операцію, навіть цю, якщо будуть детально прораховані речі, і якщо не постраждають люди. Он хочет меня поссорить, не только меня, а втянуть Украину в огромный скандал с Эрдоганом. Эрдоган никогда бы нам этого не простил. Я с ним обговариваю такие вещи за закрытыми дверьми. Такие вещи, как он нам помогает. Я би ніколи не в'їхав в цю стіну. Пізніше Володимир Зеленський відповідав на питання журналіста Юрія Бутусова, який перший в Україні почав говорити про операцію щодо вагнерівців. Президент звинуватив журналіста, що той злив інформацію. Від пана Бурби ви отримали інформацію і злили цю інформацію? Ну, скажіть правду людям, скажіть. Ви людина, яка отримала розповсюдження інформації було Бурбою, коли він працював в розвідці. Ви цю інформацію отримали і виложили. Це правда? Скажіть правду один раз, можна? Дуже дякую вам за запитання. На це Бутусов звинуватив президента у брехні. Брехня. Ви це говорите для того, щоб не відповідати за себе, за Єрмака, за Демченка, де ви порушили закон про люстрацію і призначили російського агента. Тому ваша тактика така – обріхати людей, які про щось пишуть,
видумати кучу балачок, і оскільки ви користуєтесь таким коротким форматом, просто собі весело піти новий жарт кварталу 95. Так от я вам хочу сказати, ваша брехня всім вже дуже добре видна. Розповів Володимир Зеленський про свої плани на другий президентський термін. Якщо під час виборчої кампанії він упевнено заявляв, що йде лише на один термін, то зараз вважає, що не він це вирішує, а суспільство. Чи віримо ми в статистику, треба сказати. У свідченнях так званих таємних свідків чимало порушень. Про це заявили адвокати після апеляційного засідання суду у підмосковному місті Власиха. Там розглядали апеляцію на вирок кримським татарам, яких визнали винними у тероризмі через нібито причетність до Хізбут Тахрір. Йдеться про Мімета Білялова, Сервіра Зекеряєва, Едема Смаїлова, Тімура Ібрагімова, Марлена Асанова, Сейрана Салієва та Сервіра Мустафаєва, яким присудили від 13 до 19 років у колонії суворого режиму. Щодо бранців, адвокати вимагали дотримуватися норм міжнародного гуманітарного права. Адвокати брали участь у засіданні дистанційно з окупаційного Кримського гарнізонного суду. Вимагали підтвердити компетентність людей, які проводили експертизи. Тим часом біля стін окупаційного суду знову затримання. Силовики схопили громадянського журналіста Абдулу Сейдамєтова та координатора Кримської солідарності Ділявіра Міметова. Складено протоколи про участь у нібито неузгоджених масових заходах. Це преса, ви чуєте? Это является системной практикой правоохранительных органов в части задержания слушателей, которые приходят на открытые судебные заседания. При этом, если обратить внимание на окружающую обстановку, никого не волнует скопление граждан в иных местах, и данное, скажем так, задержание связано исключительно с национальной и религиозной принадлежностью задержанных. Ці кадри зняли 2 листопада 2013 року. На подвір'ї ханського палацу Бахчисараї Мустафа Джемілєв урочисто передає свої повноваження новому голові меджлісу Рефату Чубарову. Його більшістю голосів підтримали делегати 6-го Курултаю кримсько-татарського народу, останнього перед окупацією Криму Росією. 104 роки тому, після остаточного падіння монархії в Російській імперії, у 1917-му на цьому самому місці збирався перший Курултай кримсько-татарського народу. Курултай дал толчок, по сути, к новому витку в истории крымско-татарского народа, потому что крымские татары приступили к активной политической жизни. И это, заметим, после, по сути, 1,5 веков такой политической индифферентности, которая, к сожалению, была у крымских татар на протяжении 1,5 веков после первой аннексии Крыма Российской империи. Цю ідею втілив в життя 32-річний голова мусульманського виконкому Номан Челебіджіхан. 26 листопада він скликає у ханському палаці перший Курултай, а вже 9 грудня 76 делегатів з усіх куточків Криму приймають доленосні для кримських татар рішення, декларують створення Кримської Народної Республіки, ухвалюють Конституцію. Того ж дня прапор із золотою тамгою на блакитному тлі офіційно стає державним. Курултай, його значення таке глибоке було в тому, що він не перебрав на себе вирішення долі Криму, як одноосібно. Він закликав від імені кримсько-татарського народу інших провести свої зібрання і потім вже висунути своїх представників і потім вже зібратися на установчий з'їзд задля вирішення долі Криму. Це було таке, таке благородство з боку кримських татар. Кримська Народна Республіка так і не стала реальністю. У січні 1918-го більшовики повалили кримсько-татарський уряд. Його главу Номана Челебіджіхана кинули до Севастопольської в'язниці. Через 27 днів, 23 лютого 18-го року, його розстріляли. Для кримських татар розпочалася епоха репресій. Їх прибирають з державних посад, переслідують, а у 1944-му їх усіх оголошують зрадниками і депортують.
Але саме перший Курултай став підмурком для формування національного руху у вигнанні. Такая легалистская, интеллектуальная составляющая, она позволила крымским татарам вернуться на историческую родину уже после 50 лет изгнания. Позволила в 1991 году провести второй Курултай крымско-татарского народа. Видите, насколько важны все-таки вот эти вот традиции, да, традиции парламентаризма, если угодно, традиции государствообразующего народа. Кримські татари повертаються і роблять другу спробу побудувати власну державу на своїй історичній батьківщині. Улітку 91-го їм вдалося зробити неможливе. В умовах радянської тоталітарної системи провели вільні вибори делегатів і 26 червня у Сімферополі після перерви у 74 роки відкривається другий Курултай кримсько-татарського народу. Там обирають 33 членів меджлісу. Його головою стає Мустафа Джемілєв. У 1991 році, коли ми відтворювали Курултай кримськотатарського народу, то ми просто розумілися те, що ми є продовженням того першого Курултаю, і дуже багато нових принципів і щодо своєї діяльності, і щодо політики в Криму назовні ми взяли саме з тих чітких таких підходів, які були закладені першим Курултаєм. Народи, які позбавлені своєї державності, для них є дуже важливим використовувати національні інструменти задля вирішення найактуальних для себе проблем. За наступні роки у Криму провели ще 4 Курултаї і ще одну позачергову сесію вже після окупації 29 березня 2014 року. Там ухвалили рішення про самовизначення кримсько-татарського народу. Мы объявляем всем сторонам о начале политических и правовых процедур по созданию национально-территориальной автономии крымско-татарского народа на его исторической территории в Крыму. Ідеї першого Курултаю актуальні і сьогодні. Мрія про утворення кримсько-татарської національно-територіальної автономії у складі української держави досі залишається нездійсненою. Українській владі ще належить подолати нерозуміння на шляху остаточного відновлення прав корінного народу. Майже 16 тисяч випадків коронавірусу зафіксували в Україні за минулу добу. 608 людей через COVID-19 пішли з життя. Найбільше випадків захворювання зареєстрували у Києві. У столиці захворіло 1438 людей. У червоній зоні епіднебезпеки досі перебувають Київ та 18 областей. Тим часом понад 42% дорослого населення в нашій країні вже отримали бодай одне щеплення проти COVID-19, а 34% пройшли повний курс вакцинації. Згідно з рекомендаціями ВООЗ, показник щеплених людей у світі до кінця року має становити 40%. За минулу добу в Україні 273 тисячі 875 людей вакциновано проти COVID-19. Із них своє перше щеплення отримали 81 тисяча 516 людей. Завершили курс вакцинації від COVID-19 192 тисячі 359 людей. А ось 400 тисяч доз вакцини AstraZeneca доведеться утилізувати. Про це заявив головний санітарний лікар Ігор Кузін. У вакцини закінчився термін дії. Кузін вважає, що її не використали через антивакцинальні настрої і міфи про певний відсоток тромбозів від AstraZeneca, погану її переносимість та неефективність. У МОЗі повідомили, що запустили дитячий ковід-сертифікат. Також мобільний застосунок «Дія» дозволяє завантажити сертифікат про вакцинацію проти COVID-19 у PDF-форматі. Відтепер усі, хто нещодавно перехворів на COVID-19 та має підтверджений лікарем діагноз, зможуть отримати сертифікат про одужання. Інформація про цей діагноз обов'язково має бути внесена в електронну систему, щоб документ з'явився у дії. Такий документ діє тільки для тих, у кого лікар встановив діагноз COVID-19 не раніше, ніж за 105 днів до запуску нового сертифіката і надалі. Адже за рекомендаціями ВООЗ, після хвороби можна і треба щепитися
не пізніше, ніж за 3 місяці від дня появи симптомів або лабораторно підтвердженого COVID-19. Також ще одне важливе правило – згенерувати такий документ у Дії можна не раніше, ніж на 15-й день після встановлення лікарем діагнозу, який внесений до електронної системи охорони здоров'я. Термін дії нового документа складатиме 90 днів. А в окупованому Криму окупанти зафіксували 866 нових випадків COVID-19. Водночас на півострові померло 35 людей. Для нас це як ніж у спину. Доведеться закритися в найкращий для продажу час, як і в тому році. Тяжко. У Словаччині запровадили жорсткий локдаун для усіх, включаючи вакцинованих і тих, хто перехворів на коронавірус. Лікарні на межі, а добовий приріст нових інфікованих б'є світові рекорди. Останні 2 дні тут виявляли понад 10 тисяч випадків. Це при тому, що в Україні живе лише 5,5 мільйонів людей. Це найвищий відсоток зараженості у світі. Закрито заклади громадського харчування та магазини товарів не першої необхідності. Багато хто скаржиться, що не встиг підготуватися. Про своє рішення влада оголосила лише у середу. Людям заборонили виходити з дому, окрім як за продуктами до школи, на роботу, до лікарні чи пункту вакцинації. Вигулювати хатніх тварин можна лише у радіусі 500 метрів від будинку. Більше 6 людей не збиратимуться. Словаччина також на 3 місяці запровадила режим надзвичайної ситуації. З 1 години ночі до 5 ранку діє комендантська година. Залишати домівку не можна. Це нормально. Для мене проблем немає, є як є. Міністерство оцінило це так, і я це приймаю. Сподіваюся, це довго не триватиме, і ми повернемося до того, як було. Влада також оголосила, що через 10 днів може послабити обмеження для вакцинованих. В Україні один з найнижчих показників вакцинації у Євросоюзі. Щеплено близько 46% словаків. Нагадаємо, у сусідній Австрії локдаун діє з початку цього тижня. Європа зараз світовий центр поширення коронавірусу. Сотні людей зібралися біля будівлі Верховного суду Росії. Тут розпочалося слухання у справі про ліквідацію найстаршої правозахисної організації країни «Меморіал». Раніше влада внесла її до реєстру так званих іноземних агентів. Одну протестувальницю одразу забирає поліція, оскільки вона прийшла з плакатом. Решта чекає на підсумки. Будемо сподіватися, все-таки ми оптимісти, ми тут живемо. Позов подала Генеральна прокуратура. Вона стверджує, що Міжнародний меморіал неодноразово порушував закон про іноагентів, не ставлячи на свої матеріали необхідне маркування. На її думку, організацію слід закрити, оскільки вона нібито порушує права та свободи інших людей, зокрема право на доступ до достовірної інформації. Ця ж суддя у 2019 році закрила рух за права людини Льва Пономарьова. Підставою також стали кілька штрафів за відсутність маркування іноагента. Цього разу на захист організації стали досвідчені та впливові адвокати. Вони стверджують, що організація завжди учасно усувала усі порушення і підстав для ліквідації замало. Суд тривав упродовж 5,5 годин. У результаті суддя оголосила перерву у розгляді до 14 грудня. Представники меморіалу вважають це добрим знаком. Організацію заснували у Москві 1992 року. Першим почесним головою товариства став академік Андрій Сахаров. Міжнародний меморіал внесли до списку іноземних агентів у 2016 році. На його підтримку висловилися Рада Європи, провідні політики ЄС та посли держав Євросоюзу. Я вас вислухаю, все хорошо. Меня зовут Анна. Я родилась за несколько месяцев до обретения Украиной независимости. Весной 14-го я вынуждена была уехать, когда под моим домом начинали распускаться деревья. Скоро снова весна, и я хочу спросить, когда я снова смогу увидеть цветущие крымские сады.
Hayırlı akşamlar. ATR'ın bugünkü yayınları 104 yıl evvelsi Bakşisaray'da, Xan Saray'da ilk kurultayın açılışına bağışlana 104 yıl geçti aradan ve o zamanları 100 yarım yıllık işgalden sonra Kırım Tatar Milli Hareketi ve ona yıllarca hazırlanan nesil Rus ihtilalini kullanıp Kırım Tatar devletçiliğin cumhuriyet şeklinde ilk sefer canlandırmaya tiklemeye tırıştılar. Evet, bu çok has sürmedi. 3 ay sürdü Milli Kurultayının ve Milli Kurultaydan başka Milli Hükümetin kurulması ve onların hareketi. Yani 18. yılın başında 1918'de Bolşevikler tarafından birçok insanlar ele oldu, yok edildi. Ona Gülnara Bekirova tarihçinin bildirgenlerine göre Ahyar hapishanesine 600'ge kadar insan öldürülgen edi. Aralarında birinci mufti ve birinci hükümetin reisi Noman Çelbecihan edi. Sağ halklar mecbur oldular. Sonra 20. yılları endi Sovet Sosyalist Cumhuriyeti ilan edilgen son işbirlik yapmağa. Tek nazirlerden tek biri Cafer Seydamet 18. yıldan beri Türkiye'ye kaçıp ruhunu, canını kurtardı ve o hatırlamalarında birçok şeylerini yazar. Bu hatırlamalar 50. yılları Türkiye'de yazılgan ve şimdilik tek Ukrayna tarihçisi Sergey Gramenko tarafından Rusça ve Ukraynaca çevrildi ve birçok malumatlar o hatırlamalardan bildirildi, öğrenildi. Bu marafonumuzun misafiri Canlı Bağ'da meclisin ikinci reisi, şimdiki reisi Rifat Akaçubarov. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Ben sizge yayından evvel bildirgen edim. Kıyaslayacağımız o vaxtlarını ve bugünkilerde tarihçi Sergey Gramenko'da iç taraftan baksak birçok şeyler oşay. Birliğin yetişmemizliği düşmanın Rusya tarafından olğanı ama dış taraftan farklı o vaxtları ne Ukrayna'nın Milli Hareketi ne de Kırım Tatar Hareketi dünyadan destek görmediler. Bugün bu destek ziyade ve şimdi ayrıca Kırım Tatar Milli Hareketi'ni hatırlasak gerçekten mi bu destek Kırım Tatar Hareketi'nde dünya tarafından var? Elbette şimdi bu 2014. seneden bu senelerge baksak bilgili sebepten Kırım Rusya tarafından işgal olduğu sebebinden hem Kırım'a hem Kırım Tatar halkına dünya taraftan çok dikkat var ve bu dikkat Kırım Tatar milletinin hem bugünkü durumunu hem geçmişini, tarihini anlamaya işte faydalı oldu bu dikkat ve bu sebepten mümkün ki öyle söylemeye şimdi çok ülkeler taraftan ve uluslararası ya da halkara toplumlar tarafından Kırım Tatar milletinin hem durumu çok yaxşı biline ve Tatar milletinin geleceğine böyle çeşitli davranışlar var. Evet, o vaxttaki liderler ya öldürüldü ya kaçmaya mecbur oldu. Şimdi de liderlerden başka işte jurnalistlerimiz, medyalarımız, saxlanan medyalarımız Xitay Ukrayna'ya geçmeye mecbur oldular. Farkı o vaxttaki kurultaydan hiçbir şey kalmayan idi, insanları var idi. İşte Türkiye'de yaşayan insanlar, Milli Firkanın olsun, kurultay vekillerinden olsun ama dünyada böyle bir tanımak ve tanıtmak bir hareketi yok idi. Şimdi gidişat birazcık başka, en azından içteki Ukrayna'da meclis tanıla bir temsil organı gibi ve bu tanımakta şimdi sizin yazılarınızın okuyanda bazıda evet radikalleşmesin Kore Rusya'ya karşı siz daha ziyade yaptırımlar yani sanksiyalar bekliyorsunuz. Bu hafta dünyanın hareketinin ziyade olacağını bekliyorsunuz. Gidişat gösteriyor mu? Bu olacak mı? Korunuyor mu bunun değişmeler? Mesela Almanya'nın yanı hükümeti dizili
Bu yana hükümetten ne bekliyorsunuz? Belki bağlarınız vardır yana hükümet temsilcilerinin. Kimden ne bekliyorsunuz şimdiki bu dünyada? Bu 104 sene evvelsi elbette o vakitteki hayatının şartları çok farklıydı ve bugündeki fırsatlar o vakit elbette yok idi. Birinciden bu çeşitli bağlantılar ve toplumumuzun da milletimizin de o kadar o vakitteki şartlara göre böyle kendisini bildirmek, duydurmak ve haklarını kitlemek için talep etmeye çareleri biraz azcaydı. Ve o sebepten şimdi bu 2014 seneden bu senelere geldim. Şimdi her bir taraftan bu bağlantılar çok böyle tez ve kavi kurula. Bugün başka meseleler var. 104 sene evvelsine baktığımız vakit. Şimdi dünya çok pragmatik oldu. Ve her bir hükümet, her bir devlet birinciden kendi menfaatlarını kozoguna alır ve birinci sıraya kendisinin ihtiyaçlarını kozoguna alır ve onları çözmeye tırışır. Ve yok elbette bütün dünyada bir sistem kurulması için uluslararası hukukunun sınırlarından gezmemek için çeşitli türlü aletler, mekanizmler da kuruldu. Birinciden Birleşmiş Milletler Teşkilatı ya da Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı, Avrupa Konseyi, Avrupa Birliği, daha bilmeyen başka teşkilatlar varlar ve bunların vazifelerinde şimdi işte devletler arası bağlantıları böyle alıp varılması sınırlardan geçmeyip böyle savaşlara geçmesinler. Ki 20. asırda iki dünya savaşı otgerildi ve bu savaşlarda milyonlarla insanlar öldürüldü ve bizim milletimiz de o 2. Dünya Savaşı'nda çok zararlar gördü ve bunu hep bütün insanlarımız tarihten yaxşı bilirler. Ve şimdi o dünyanın kun tertibini ya da dünya hukukunu yerine getirmek için elbette bu teşkilatlar çeşitli türlü instrumentlerini kullandığı vakit bu dünya hukukunu bozgan devletler de çok farklı da Rusya gibi güçlü ve silahlı olan devletini böyle yerine getirmesi biraz zor ola. Ama biz şimdi gerçekten de Kırım'ı işgalden kurtarması için, milletimizi Rus işgalcilerden azat etmesi için gerçekten de biz dünyaya ve bu teşkilatlara Rusya'ya karşı yapılan baskınlar daha çok ziyade keskin ve Rusya için ağır gelsin diye buna talep ediyoruz. Ve ettiğimiz zaman biz bu Rusya'nın bütün meydana getirgen zorluklar ve acılar tek Kırım Tatarların başına değil de diğer milletlerin başına geleceğini anlatmaya tırışıyoruz da ve o sebepten böyle anlatmaya tırışıyoruz ki tek Kırım'ı, Kırım Tatarlarını ya da Ukrayna'nı kurtalamak değil de siz kendinizi Rusya devletinin baskından kurtarması için elbette Kırım'dan ve Ukrayna'dan başlamak deyip böyle bir anlatmaya tırışıyoruz. Elbette dünya liderleri Rusya'nın şimdi o kadar bu dünya hukukunu atlayıp geçken anlayırlar. Ama çeşitli türlü sebeplerden şimdi dünya liderleri bir Rusya'ya karşı
bir çalışmaya gelmek için de hazırdaki bir iradeleri yok. Siyasi iradeleri. Bu irade nasıl peyda ola? Başlarına bir gelse, şimdi gerçekten de dedim ki bu dünya çok pragmatik. Nasıl bir ülkenin ya da bir milletinin başına diğer komşulardan ya da bilmeyeyim yakın diğer taraflardan biri gitse o vakit aman uyanalar. Şimdi biz dedik ki erteden uyanırız. Aslında ya da toprağımıza düşman gelgen son değil. Erteden uyanırız, yapmaya çalışıyor. Susçasına bazı aklımıza gelmiyor mu? Dünya eski hatalardan ders almay ve şimdi buna Kırım hakkında da işgalden tek barışçı şekilde yani cenksiz kurtulacak sözlerini işitkende inanasız bu sözlerge çünkü yakın tarihini bile hatırlasak Kuveyt'in işgali Amerika tez bitirdi ama cenkten bitirdi. İngiltere Falkland adalarını Arjantin'in cenkten yaptı. Hırvatistan da Oz bölgelerini boşaltmak için cenk yaptı. Cenksiz Bosna-Hersek variantı gösteri bizge bugün Bosna-Hersek çalışıp olamayan bir memleketke çevrildi. Çünkü biz baksak Bosna-Hersek bugün devlet sayılsa bile olsun Kırım'la bağlı Birleşken Milletler'in rezolüsyasından hol tutmayan. Yani biz bazıda derik de Boşnaklar da bir Müslüman milleti olarak ama öyle teşkilatı, içindeki teşkilatı öyle kurulgan idi. Kırım akları değil, Kosova'nın tek tanımayan Balkan memleketlerinden Bosna ve bu şekillendirmesini dünya yapar. Batı ülkeleri, Garbi ülkeler böyle yani cenk olmasın, tınçlık olsun ama bazı da böyle şeyler de teklif etti ve bu cenksiz yumuşaklıkla kurtarmakka inanasız mısınız? Şimdi böyle bir her bir olaylarda kullanacak bir resept yok şimdi Osman Bey. Çünkü durumga bak. Eğer şimdi Rusya bu askeri taraftan böyle bir güçlü bir devlet olmasaydı çünkü ekonomik taraftan Rusya o kadar güçlü değil. Çünkü onların diğer devlet var ve onların ekonomik durumu Rusya'ya baktığımız vakit pek çok güçlü, yaxşı ve çalışkan böyle ekonomiklarda yaşayırlar diğer devletler. Ama askeri bakırdığımız vakit Rusya'da bu nükleer silah ya da atomla yarış. İşte bu nükleer silah olduğu sebebinden dünya şimdi Rusya'nı elbette böyle bir savaşla mecbur edeyim deyip böyle yollarını aramay ve aramayacaklar. Ve belki de bu da yaman değil ki Allah göstermesin bu silahla yeni bir savaş başlasa dünyada aslı bu hayatta birisi kalmadı. Ve o sebepten Rusya'ya geldiğimiz vakit Rusya'nı ve söylediklerini tutmak getiriyor. İşte böyle bir akıldan şaşmalanan böyle bir büyük bir deve gibi işte organizmin ekonomika sanksiyalarından yerine işte aklına getirmeye gerek değil, böyle fikirdeyiz. Ama silahsız olsa o zaman iktisadi baskılara da dünya pek yanaşmay böyle baksak. Şimdi ben tek bu Severny Patok degenlere Nord Stream'le aytmayam. O da bir büyük dünya için maskaralık bunu tanımasa ama gösteriyor ki dünya ticaretten vazgeçe almay. Ama ikinci tarafı da var. Bugün halkara yani uluslararası degeniniz Türkçe'de halkara kurallarını bozgan Rusya iktisadiyatı eşit İspanya'nın yani İtalya, Almanya'nın bile değil. İspanya zengin memleket Avrupa Birliği'nin ama en büyük memleket değil. Büyük toprakları büyük olan Rusya'nın iktisadiyatı bu İspanya kadar var. Ve bugün dünya Rusya'ya izin verse bu kurallarını bozmaya dünya görecek ki kurallar çalışmay ve yarın bir gün
başkalarına da ilham verilecek bu dünyanın kurallarını bozmağa, sınırlarını bozmağa, cenklerini zapt etmeye, işgal etmeye başka topraklarını. Onun için bu iktisadi baskının olmaması biraz taciplendiriyor. Elbette söylediğimiz çok doğru ama diyeyim de gene de şimdi misal için Avrupa Birliği'ni alsak oradaki bütün bu ülkeler o kadar çok kendilerin meselelerinden bu halkara meseleler olduğu vakit ne kadar bu meseleni çözmeye hazır olsalar da ama halkara meselelerini çözdükleri vakit kendilerine zarar etmemeye tırışıyorlar da ve bu sebepten şimdi çok siyasetçiler devletler farklı olsa da ama siyasetçiler birbirine farklı devletlerden çok hoşaylar ve siyasetçilerin çoksu gelecek sayıları düşünürler ve o sebepten kendilerin bu iktidarda olduğu zamanını kendilerin geleceğini siyasetçiler kullanmaya tırışıyorlar ve o sebepten elbette ne kadar bilseler ki doğru nasıl mekanizmleri Rusya'ya karşı kullanmaya gerek yine de kendilerini iktidarda saklamak için işte öyle adımlar yaparlar ve Rusya'da bunu çok akılla kullanmaya tırışır. Ama şimdi söylediğimizden çok insanlarımız bizi işte bu yayınımızı kontenleri böyle bulmasınlar ve ümitlerini böyle taşlamasınlar. Rusya'nın o kadar haksızlık yapkanı gene de dünya tarafından umumi olarak kabul edilmedi ve sonlanacak edilmeyecek. İşte bir zaman gerek, bir şanslar gerek bize. Dünyada bazı çok bekledilen adımlar apansızdan gelen gibi görünüyor ama o apansızlığında hazırlamaya gerek. 1991 senesi Ahmet'te İyun ayın sonunda ikinci kurultayımızı topladığımız vakit bu tantanalı şekilde 73 seneden sonra kurultayımızı yeniden vakit çok insanlar mesela ben bir iki aydan sonra Sovyet Birliği dağılacak da ve o Sovyet devleti yıkılacağını umut etmedik ve öyle düşünmedik. Öyle gelecekte bir demokrasi, bir devlet olabilir ya da bazı bölgeler mesela Baltıya ülkeleri ya da Gürcistan ya da Ukrayna Sovyet Birliği'nden ayrılabilir ve bağımsız olabilir deyip böyle düşüncelerimiz var idi. Ama bir iki ay içinde olacağını böyle ben misal için düşünmedim ve bu gelişmeler bize biraz kuvvet gelişmeler ama biraz apansızdan geldi. Şimdi de bize o dünyanın çalışmalarını dikkat edip dünyanı değiştirmek kendi istelerimizi becerdiğimiz kadar bizge koşmaya gerek. Bazıları şimdi dinleyenleri derler ki bu ne söylüyor bu meclis reisi Kırım Tatar milleti o kadar küçük sayısında böyle bir ufak bir millet de ve nasıl bu dünyadaki olan değişmelere bir türlü bağı olabilir. Ama hareket yapanı ille bu değişmelere kendisi istesini koşar. Şimdi Kırım Tatar milleti, Kırım Tatar mesele ve Kırım'ın durumu şimdi dünyanın en büyük kürsülerinde ya da tribünalarında konuşulan ve çok kararlar, kabul edilen kararlar Kırım'la ve Kırım Tatar milletiyle bağlı. Mesela bilirsiniz bir buçuk hafta evvelsi Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın 3. ideyasında kabul edilen rezolüsyasında gene de işte Kırım Tatar milleti
Kırım'ın tamirli milleti olarak ve Kırım'ın geleceği ve orada bütün bu meseleler gösterildiği sebebi çünkü bu siyasi sanada tek devletler değil. Burada Kırım Tatar milleti de var. Burada Kırım Tatar milletinin sayılanan ve onu temsil eden organı Kırım Tatar Milli Meclisi var. Ve burada elbette birinciden bizim insanlarımız, milletimiz, Kırım'da şimdi yaşayan milletimiz ve hapiste olan kişilerimiz, meydanlara çıkan soydaşlarımız, hepimizin isteklerimiz ile sonunda bir hayırlığa getirecek ben eminim. Çok sağ olunuz. Canlı yayınımızda bağlanan misafirimiz Rifat Haçıbarov oldu. Kırım Tatar Milli Meclisi'nin reisi, Kırım Tatar Milli Meclisi'nin Kırım Tatar Kurultayı'nın ikinci kere toplanğan son endi ikinci reisidir. 2013'ten beri şimdi kısa teneffüsten sonradan sonki misafirimiz olacak. Edem Dudakov, Kırım Tatar Kurultay vekili, onun bağlanmasını bekliyoruz. Bu yayınımız saat 4'ten beri, akşam 4'ten beri 5 saatlik yayınımız Kırım Tatar halkın birinci kurultayına bağışlanğan edi. 120 yıllık Rus işgalinden sonra Kırım Xanlığın işgal edilgen son birinci kere Rus ihtilalinin kullanıp Kırım Tatar ziyalıları ve hareketçileri 26 noyabr 1917'de Kırım'ın Xan Sarayı'da tantal şekilde birinci kurultayın 76 vekilin saylanıp kurultayga toplanğan edi. Bu kurultay Kırım'ın tarihinde ilk sefer aslında hiçbir milletini evvelden sonra da oldu ama evvelden hiçbir milletin tarafından yapılmayan Kırım Tatarlar yaptı. Anayasası kabul edilgen. Bu anayasa devletin şeklinin cumhuriyet şeklinde ilan etken ve erkek ve kadınlara aynı haklar saklanğan ilk sefer Müslüman bir dünyada Kırım Tatar halkı, Kırım Tatar kadınlarına rey hakkı bergen ve o birinci kurultayda vekillerin arasında 4 Kırım Tatarı var edi. Bu bilirsiniz, hatırlayayım sizge, bilmesiz arasında Şefika Gasprinskaya, İsmail Gasprinskay'ın kızı aralarında Anife Bodaninskaya ailesinden o da belli bir Kırım Tatar ailesi şemisadeler. Ana taraftan Bodaninskilerge aittirler. İlhamiye Tohtar ve Hatice Avcı. İlk 4 vekil bu İslam dünyasında, Müslüman dünyasında ilk kadın vekilleri saylanğan edi. Ama akıbeti işte belli oldu. Bolşeviklerin işgalinin çok az sürmedi. Milli hükümet 3 ay yaşap oldu, çalışıp oldu ve fevralın 23'ünde milli liderimiz Kırım Tatar Mufti ve milli hükümetin birinci reisi Numan Cihan Akhyar'daki hapiste öldürülgen edi. Onun beraber tarihçi Gülnayır Bekirovan'ın bildirgen Korea o günleri 600'ge yakın insan Kırım Tatar temsilcileri atılgan edi, öldürülgen edi, hurşulukka dizilgen ediler ve çoğunun cesetleri bile tapılmadı çünkü denizge atkan ediler bu cesetlerini. Kırım Tatar Milli Hareket'in faal iştirakçıları o 20. asırlarında Bolşeviklerge inanıp mı ya mecburi olup mı işbirlikке başladılar. Bir küçük tahammüller Bolşevikler tarafından yapılgan edi. Yani en azından birinci yılları Muhtar Cumhuriyeti'nin ilan edilmesi, yani Sovet Sosyalist Cumhuriyeti'nin Kırım Tatar tilinin seviyesi ko'tarilgan edi. Kırım Tatar tili bütün yarımadada öğrenildi ve 30. yıllara kadar bayağı işler yapıldı. 30. yıllar matem günleri oldu. Kırım Tatar halkı için de ayrıca bütün Sovetler Birliği'nin hatırlasak 37-38 repressiyaları bayağı hayp olmalarga ve eski Sovetler Birliği'nin halklarına büyük tesirler etti. Ziyalılar öldürüldü, hapislerde öldü, çürütüldü ve ahir sonu 44 senesi Kırım Tatar halkı sürgünge uğradı. Şimdi bizim misafirimiz Edem Dudakov, Kırım Tatar Kurultayı'nın vekili. Edem ağa bugün hayırlı akşamlar. Herkesten sorayım bu sualini. Soradı bugün Ali Özenbaş'tan, Kurultayın Teftiş Komisyası reisinden. Kaç Kırım Tatar
kurultay vekili bu yıllar işte sağ kaldı, vefat etkenler var. Kimler ayrıldı Milli Hareket'ten, kimler işbirlik yapa. Böyle bilgi bizde yoktu. Ali Bey, belki siz biledirsiniz. Kim sağ, kim vefat etti, kim çalışsa, kim işbirlik yapa. Evet, bu informasiya var bunda bizde. Ama hazır değilim bunu. 10-12 insan vefat oldu bu yılları. Çoğusu işte hatta konuşmalarda oluyor. Çoğusu ben tanıyan delegeler toplaşıyor. Her regionlara var. İşte o region delegeleri kelgen söylerler. Evet tabi ben bilesem bir 40 belki 50 insan Milli Hareket'ten çekildi. Ben bu niçin öyle diyeyim? Çünkü mesela için İlyasov toplağında bizim haberimiz var. İmzalağında bu kurultay geçmek için 83 rey tapmak gerekti. Kurultay geçirmek için o zaman 37-38 rey toplağında. Ben bilesem bundan sonra da bazıları Milli Hareket'ten biraz çekildi. Lakin onlar pasif desem doğrudur ama hepsi bir çoğusu ben bilesem bizim taraftarımız. İçinde var şimdi pasif olan insanlar konuşmaya korkuyorlar. Lakin çoğusu ben bilesem çalışıyorlar. Çünkü Nariman Bey doğduğunda regionlara varıp bayağı halk toplaşırdı. Biz bunda Bakışlaray'da toplaşırdık. Bizim rayonda aytsam vekillerin içinden benim haberim 4 kişi böyle var pasiflikte geçti. 248 vekil var idi o 2013'te. Yanılmasam o 248 Selahan'da onun iki insan endi vefat etken son 230 kadar vardır şimdilik böyle desek. En azından işte bir o 40'a yakın desiniz Remzi İlyasov'un taraftarları olardı. İmza çekken söyler. 190 kadar demek ki tırı yani o tarafa bir tarafa geçmegen vekil var. Evet, bayağı insan 200'e yakın. Siz özünüz şahsi olarak çoksun tanıyorsunuz mu bu 200 vekilden? Yok, hepsini tanımam. Ben bizim rayondaki vekilleri tanıyım. Bazı rayonun tanımış böyle vekillerini de bileyim ama hepsini de gerek. O kadar adam tanımak iyi. Belki öyle tanıyan söyleri de var. Ama ben hepsini tanımayım. Ben böyle sohbet etkende Nariman'ın başka vekillerinin bileyip toplağında her bir rayonda 20-25 insan toplayın. Şimdi Remzi İlyasov 83 lirayı tapalmadı. En azından işte kurultayın toplanması için bu 3'ten biri sayılı da. 3'ten biri imza berseler kurultay toplanmak gerek ama toplanması için de yarısı bile yetmiyor. 3'ten eksi toplanmak gerek kurultay geçirilmesi için, doğru mu? Nizamnameye göre en azından 160 olmak gerek. Lakin kurultay toplağında 3'ten biri de oluyor. Onlar rey verip böyle bir zayıflayan çıksalar kurultay toplanmak gerek. Yani anlayayım. Talap için 3'ten biri gerek ama kurultay adı geçirilmesi için 3'ten eksi gerek toplanmasın. Şimdi Remzi İlyasov bunu yapamadı. Sizcesine Ruslar hiç kurultayla uğraşmak istemediler mi? Çünkü baskılar yapsaydılar, belki baskılarla bu reylerini tapacak ediler. Niçin yapalmadılar, vazgeçtiler bu şeyden? Onların taktikasını iyi anlamak evet. Lakin ben belirledim, onlar böyle bir fikirdeydi. Bakınız, Remzi İlyasov Çubarov'tan 12 rey az aldı. Milli Meclis'in reisi olup salınakanda. Onlar ozucasına
hesap ettiler ki bu insanlar İlyasov taraftarı olur. Ve çıkaran basıp dan 12 rey taparak deyip 12-15 rey. Ben böylesi böyle bir fikir değildir. Onun için başta böyle çok kulak asmadılar, kendileri basmadılar. O vakitten böyle mekanizmler de 14. seneleri yok idi. Başka problemleri çok idi. Onun için ben böylesi burada biraz bu ardına kayıt, problemden ardına kaldı. Ama son tırışkanda ikinci sefer birden bir tırışık oldu. Tek bu grupları toplayıp da gruplarla bir şeyler yapayım deyince o da olup geçmedi. Son ben böylesem özleri düşünüp bunlar o kadar bizim devletke karşı çok su bunları bassak da gelecek seferleri bir kontrol yapıp olmak diye bu fikirde toktatlar bu işi. Ben böylesem öyle. Sağ olun Selim Udakov, Milli Kurultayımızın milli vekili bizim bu kısmımızda iştirak etti. Bununla yeküleyimiz marafonumuzun, bu marafonumuz bugün birinci kurultayının 104 yılına bağışlanğan 26 noyabr 1917 senesi Kırım'da Bakşisaray Han Saray'da tantanalı şekilde birinci kurultay açılğan edi. Людей теряют только раз, и след теряя не находят. А человек гостит у вас, прощается и в ночь уходит. А если он уходит днем, он все равно от вас уходит. Давай сейчас его вернем, пока он площадь переходит. Немедленно его вернем, поговорим и стол накроем. Весь дом вверх дном перевернем, праздник для него устроим. Ишетесіңіз ма? Мен ақта ұмыттыңыз ма? Мен мұнда. Бұл менің топырағым. Менің қырымым. Ey vatandaş, ateşke kır, hazır ol sen yanmağa. Vatan için can vermesen, ne için geldin dünyaya? Güzel Kırım toprağında ecdadının kanı var. Her bir terek yaprağında milletinin canı var. Gerek olsa fırtınaday atıl düşman üstüne. Göster ona asırlarla toplangan bar küçümünü. Yenmegence omur billah kureş kene ve kene.
Ал деделер ала алмаған, интиқам бе очумна. Сен миллетсің, бір вақытлар Москвада ат ойнатқан. Ажиз қалған гетманларға ярдым қолы ұзатқан. Бүгін не үшін анда-мында қорқып пысып жүресің. Өз yurtында suçlu кебі бойнын қысып жүресің. Путин Эрдогандан азат етмек керек олған Украин мабуслерінің жедвеліні алды. Хусусан Түркия президенті Қырым татарларны азат етмек ереже етті. Бұны Владимир Зеленский матбуат марафоны вақтында білдірді. Украина президенті айтқанына көре Украинада бұтын Украин саяси мабуслерінің жедвелі бар. Бұл жедвеліні Владимир Зеленский Джо Байден ве Реджеп Тайып Эрдоганға берді. Бұнен берабер Зеленский қайдеткеніне көре о мабуслерінің азат етілмесі меселесіні Русия президентінен яқшы мұнасибетлерді булунган президентнен музакире етті. Поки що те, що я бачу, окрім того, про що домовлялись ми, окрім того, що узгоджували потім Єрмак, Козак, про що домовлялись ми з Путіним, окрім цих обмінів, ніякі обміни в інших форматах не спрацювали. Як би там не було, я до всіх звертався лідерів. Зараз список передав Ердоган і Байден. Це трішечки інша справа. Мені здається, що вони достатньо потужні. І я впевнений, що Росія їх не слухає, але точно прислуховується. Украинада Ринат Ахметов иштирагынен үкімет деврімінің ынтылуына азырлайлар. Бұны Украина президенті Владимир Зеленский өз матбуат марафоны вақтында білдірді. Президент офисі бұл тедбірге Украин ве халқыра көтлеви хабер басталарының 30 темсилжісіні дәвет етті. Зеленский айтқанына көре декабрьнің бірінде яда екесінде Русия базы Украина темсилжілерінің иштирагынен үкімет девріміні өткермеге планлаштыра. Не Ринат Ахметов готовит государственный переворот, а в разговоре людей, я вам отвечу по-русски, это тоже важно. И чтобы и люди, которые со стороны Российской Федерации находятся, они тоже должны это слышать. А люди, службы, некоторые люди, представители Российской Федерации и некоторые товарищи из Украины обговаривают то, что готово общество, якобы, и что нужно донести информацию, что на сегодня Ринат Ахметов готов включиться в вопрос государственного переворота. Ну, скажем так, смены действующего президента. Президент Русияның Украинаға ұжымының ихтималini да изатлады. Америка ве башқа девлетлерінің истихбаратлары білдіргеніне көре Русия ордуларының сыңырымызға ауыштырылмасы Украинаға рус истилясының бұйық ихтималini таздықлай. Зеленский айтқанына көре башқа девлетлер Украинаға истихбарат, малюмат, малеви ярдым бере білсе де, Украина өз күчіне үміт етмелі. Украина өз сыңырларының незарет ете ве Русия тарафындан кергенлешуге азырдыр деп қайдетті Украина президенті. Я вважаю, що кількість військових там зараз менше. Я вважаю, що їх більше, ніж момент припинення вогню. Момент припинення вогню, про який ми домовлялися. І це ми бачимо, їх більше. Ми бачимо дуже часто ротації. Тобто це саме для того, щоб показувати нам, показувати інформаційно, показувати і для супутника, і інших розвідданих, показувати, що йде накопичення. Ми бачимо також іноді збільшення техніки, а потім техніку привезли, а потім відійшли. Тобто, щоб ви бачили, що накопичування техніки йде також. Тому такі ризики, вони є.
Бунен берабер Зеленский Вагнер шахси арби ширкетінің рус ялчылары тұтылмасынан бозуынен бақлы қавғаны да тепсіретті. Украина президенті білдіргеніне көре обу операцияны таздықламады. Андрей Ермаков оны башқа вақытқа қалдырмады. Зеленский бұл операциясыны тешкіл еткен истихбаратының сабық елбасшысы Василий Бурбаны Порошенконы мемнун етмек үшін Украинаны Америка ве Түркиянен қавға еттірмеге истеген намуссыз инсан деп адландырды. Самолет, который вылетает из Минска турецкими авиалиниями. Там будуть звичайні люди. Звичайні. Там будуть громадяни Туреччини. Туреччини, не тільки, там туристи. Неважливо, більше 100 людей, я не пам'ятаю, скільки зараз, чесно. Не пам'ятаю, 120, 130. Да. А коли ви пропонуєте так, щоб знизився літак, і ми його приземлили в Україні, у мене запитання. А якщо бойовики захватять цей літак, може бути? Може. Це він відповідає. Може. Угу. А скажіть мені, будь ласка, а може бути такого, що вони заберуть цей літак і всі люди загинуть? Може? Даже краще. Ми звинуватимо в цьому іншого. Я сказав, я вважаю, що це не наша операція. Це була моя відповідь. Вона не продумана детально. Я готовий акцептувати будь-яку операцію, навіть цю, якщо будуть детально прораховані речі, і якщо не постраждають люди. Он хоче мене поссорить, не тільки мене, а втягнути Україну в огромний скандал з Ердоганом. Ердоган никогда бы нам этого не простил. Я с ним обговариваю такие вещи за закрытыми дверьми. Такие вещи, как он нам помогает. Я бы никогда не въехал в эту стену. Bundan so'n Vladimir Zelenskiy jurnalist Yuriy Butusovның суалеріне жауап берді. Бутусов Украинада бірінші оларақ Вагнер шirketінің хадимлері тұтылмасының операциясы хақында айтып башлады. Президент журналистінің мәлюматының қанунсыз тарқалмасында қабатлады. Від пана Бурби ви отримали інформацію і злили цю інформацію? Ну, скажіть правду людям, скажіть. Ви людина, яка отримала розповсюдження інформації було Бурбою, коли він працював в розвідці. Ви цю інформацію отримали і виложили. Це правда? Скажіть правду один раз, можна? Дуже дякую вам за запитання. Бутусов бұна жауап оларақ президентні ялан айтмасында қабатлады. Брехня. Ви це говорите для того, щоб не відповідати за себе, за Єрмака, за Демченка, де ви порушили закон про люстрацію і призначили російського агента. Тому ваша тактика така – обріхати людей, які про щось пишуть, видумати кучу балачок, і оскільки ви користуєтесь таким коротким форматом, просто собі весело піти новий жарт кварталу 95. Так от я вам хочу сказати, ваша брехня всім вже дуже добре видна. Bundan da gayrı Vladimir Zelenskiy ekінжекере президент olғанда не пажағын айтты. Сайлав кампаниясы вақтында о тек 5 ел девамында президент вазифелеріні ижра етежегіні білдірді. Шымды есе бұна одегілде жемиет қарар бермелі деп айта. Бұл кадрлар 2013 сенесі ноябрьнің 2-сінде чекілген. Бақча сарайдаки Хан Сарай азбарында Мустафа Джемилев өз векелетлеріні межесінің яны рейсі Рифат Чубаровға бере. Оның намзетіне 6-й құрылтай делегатлары чоқлық ненрей берді. Русия Қырымны ижғал етместен евел бұл сонке кечірілген құрылтай олды. Тахменен 100 ел евелсі 1917 сенесі Русия империясы дағылған сон тамам бұл ерде Қырым татар халқының бірінші құрылтайы өткерілді. Бірхача есе азырлықлар кечірілген еді. Курултай дал толчок, по сути, к новому витку в истории крымско-татарского народа, потому что крымские татары приступили к активной политической жизни. И это, заметим, после, по сути, 1,5 веков такой политической индифферентности, которая, к сожалению, была у крымских татар на протяжении 1,5 веков после первой аннексии Крыма Российской империи. Бұл ғайыны 32 яшында олған мұсылман ижра комитетінің башы Номан Челебиджихан еріне кетірді. Ноябрьнің 26-сында о Хан Сарайда бірінші құрылтайны топлай. Декабрьнің 9-сында есе Қырымның әрбір көшесінден 76 делегат Қырым татарлар үшін мұйым қарарлар ала.
Бойлелікнен Қырым Халық Жұмхуриетінің тешкил етілмесі ақында бейаннамеве анаяса қабыл етілді. Айны күн алтын тамға әлі көк түсті байрақ, девлет байрағы оларақ таныла. Курултай, його значення таке глибоке було в тому, що він не перебрав на себе вирішення долі Криму, як одноосібно. Він закликав від імені кримсько-татарського народу інших провести свої зібрання і потім вже висунути своїх представників і потім вже зібратися на установчий з'їзд задля вирішення долі Криму. Це було таке, знаєте, таке благородство з боку кримських татар. Қырым Халық Жұмхуриеті құрылып, ойледі керчекке чевірілмеді. 1917 сенесі январь айында большевиклер Қырым татар үкіметіні дағытып, оның башы Номан Челебиджиханны аписке аталар. 27 күн кечкен сон 1917 сенесі февральның 23-інде оны вақшы өлдірелер. Қырым татарлар үшін репрессиялар деврі башлай. Оларны девлет вазифелерінден чықарып тақып етелер. 1944 сенесі есе бұтын халқны қайынлікте қабатлап, Орта Асия ве Уралға сүргін етелер. Ама бірінші құрылтай сүргінлікте милли әрекет шекілленмесінің темелі ола. Такая легалистская, интеллектуальная составляющая, она позволила крымским татарам вернуться на историческую родину уже после 50 лет изгнания. Позволила в 1991 году провести второй Курултай крымско-татарского народа. Видите, насколько важны все-таки вот эти вот традиции, да, традиции парламентаризма, если угодно, традиции государства образующего народа. Қырым татарлар қайтып, өз тарихи ватанында девлет құрмасына екінші ұнтылып япа. 1991 сенесі июннің 26-сында олар инанылмас шей Советлер тоталитар системасы шартларында біле Ахмеджитте 74 ел кечкен сон екінші құрылтайны өткерелер. Анда Мустафа Джемилевнің елбасшылығында 33 меджлис азасы сайлана. У 1991 році, коли ми відтворювали Курултай кримськотатарського народу, то ми просто розумілися те, що ми є продовженням того першого Курултаю, і дуже багато нових принципів і щодо своєї діяльності, і щодо політики в Криму назовні ми взяли саме з тих чітких таких підходів, які були закладені першим Курултаєм. Народи, які позбавлені своєї державності, для них є дуже важливим використовувати національні інструменти задля вирішення найактуальних для себе проблем. Украина мұстақиллігі еллары Қырымда да 4 құрылтай чағырылуы топлаша. 2014 сенесі мартның 29-ында есе енді işgalден сон да бір невбеттен тыш сессия кечті. Анда Қырым татар халқы өз-өзіне идаре ету фақында қарар қабыл етті. Мы объявляем всем сторонам о начале политических и правовых процедур по созданию национально-территориальной автономии крымско-татарского народа на его исторической территории в Крыму. Бірінші құрылтайының ғайлері бүгін актуалдыр. Украина теркебінде Қырым татар милли территориаль мұхтариетіні құрмаға арзу алі да еріне кетірілмеді. Украина акиметі Қырым тамыр халқының ақларыны ғайрадан тіклемек үшін çok şey yapmalı. 3 yıl devamında çırak yakıp akşamlı haşaylar Бақча Сарай rayonundaki приятное свидание koyunun sakinleri Krımэнерго hareketsizliğinden sebep artık 3 yıl elektriksiz yaşay. Da 2017 senesi enerjiya teslimatçıları yerli sakinlerinin evlerinde elektrika peyda olacağına söz bergen edi. Ama o vakittan beri hiçbir şey denişmedi. Direkler tursa da teller yok. 3 yıl içinde sakinler çeşit işgalciler instansiyalarına ketti. İnsanlar çırak yakıp akşamlık aşamağa alıştı. Karanlık basқанда insanlar Tavrida yolunun yarıqlarına baqa.
Крымэнерго шirketinde айтқанларына көре приятное свидание көйінде электриканен бағлы проблемалары ковид себебінден чезілеп оламай. Тянут кабель мимо нас, мимо нашего массива. Про жителей нашего массива никто не подумал, никто даже и не вспомнил о том, что здесь живут люди без света. С левой стороны у нас будет путь, с правой стороны у нас мебельный цех, который тоже предприятие Крымэнерго смогло подключить, нашло технические мощности, а вот нас, к сожалению, никак не может. Приходится использовать для получения электроэнергии генераторы. Уже купили их 3 штуки, потому что постоянно они ломаются. Я экономлю на продуктах, на одежде, на своих детях, только для того, чтобы закупить топливо и чтобы у нас была возможность нормально существовать. Душман шарқи жебеде артиллерияны қоланды. Украина аскерлері арасында ғайыплар жоқтыр. Бірлешкен Құветлер операциясының штабында білдіргенлеріне көре, рус ишғалчылары Азақ деңізі ялысындаки Красногоровка, Авдеевка ве Лебединская қасабаларны қорчалаған Украин арбийлер позицияларына 82 ве 120 калибрлы майынларнен ұжым етті. Бұнен берабер душман Луганская, Южная, Новоташковская, Катериновка, Попасная, Новоалександровка ве Светлодарск қасабалары живарына атеш açты. Анда чешіт граната атыжы тертибатлары, бойық калибрлы құршын атыжы тертибатлары ве башқа силя қоланылды. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил внаслідок дій ворога немає. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Впродовж поточної доби, 26 листопада, з боку російсько-окупаційних військ порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Украинада кечкен күн коронавирус 15 bin insanda belgilendi. 608 kişi hastalık ağırlaşması neticesinde vefat etti. Kiev'de Covid hastalarının göstergeci en yüksektir. Anda 1438 insan Covid'ge uğradı. Kiev ve 18 vilayet alida epidemiya tehlikesinin kırmızı zonasında bulunmakta. Şu sırada Ukraynalıların %42'sinden ziyade bir aşı, %33'ü 2 aşı yaptırdı. Згідно з рекомендаціями ВООЗ, показник щеплених людей у світі до кінця року має становити 40%. За минулу добу в Україні 273 тисячі 875 людей вакциновано проти COVID-19. Із них своє перше щеплення отримали 81 тисяча 516 людей. Завершили курс вакцинації від COVID-19 192 тисячі 359 людей. AstraZeneca vaksinasının 400 bin dozasının yararlıq müddeti bitkeni için olarını işleyecekler. Bunu Ukrayna'nın baş sanitar hekimi Igor Kuzin bildirdi. Kuzin aytkanına göre AstraZeneca'nın aşılanған insanlarda tromboz ve başka yan neticelerinin peyda olması hakkında malumat tarqalqanından sebep bu vaksina kullanılmadı. Ukrayna Sağlık Nazirliginde bildirgenlerine göre balalar için COVID sertifikatları peyda oldu. Bunun beraber diye elevesinde COVID'ge karşı aşılanma hakkında sertifikatını PDF formatında indirmek mümkün. Şimdilik geçenlerde COVID'ge uğrap düzelgen insanlar düzelüf hakkında sertifikatını alabilir. Ama böyle vesikanı almak için Ekim tasdıklanған COVID diagnozu hakkında malumatnameni elektron sistemaga yüklemeli. Такий документ діє тільки для тих, у кого лікар встановив діагноз COVID-19 не раніше, ніж за 105 днів до запуску нового сертифіката і надалі. Адже за рекомендаціями ВООЗ, після хвороби можна і треба щепитися не пізніше, ніж за 3 місяці від дня появи симптомів або лабораторно підтвердженого COVID-19. Також ще одне важливе правило – згенерувати такий документ у дії можна не раніше, ніж на 15-й день після встановлення лікарем діагнозу, який внесений до електронної системи охорони здоров'я. Термін дії нового документа складатиме 90 днів. İşgal etilgen Kırım'da ise koronavirus'a 866 insan uğradı, 35 Kırımlı vefat etti.
Для нас це як ніж у спину. Доведеться закритися в найкращий для продажу час, як і в тому році. Тяжко. Словакияда эркес үчүн бу жумледен ашыланган ве коронавируске уграп түзелген инсанлар үчүн серт локдаун элан этилди. Хастаханеде ковид хасталары үчүн бош ерлер аман-аман калмады. Күн-күнден яны хасталарынын сайысы эп артмакта. 5,5 миллион инсан жашаган Словакияда сон 2 күн ичерисинде чин вирусы 10 бинден зияда инсанда белгиленди. Бу дүйнөдө хасталарынын эң yüksek көстергичидир. Мемлекетте ресторан, хавехане ве база дүкканлар капатылды. Словакия хакимияты тек чаршембе күні локдаун көрсетмек карарыны алды. Bunun için çok insan lockdownға hazırlanıp yetiştirmegeninden şikayet etti. İnsanlar tek erzak mallarını almak, mektep, iş, hastahane ya da aşılanma noktasına ketmek için evden çıkabilir. Köpeklerini evden 500 metr mesafede gezdirmek mümkün. 6'dan ziyade insan toplaşmamalı. Bununla beraber Slovakiya 3 ayga fevkalade vaziyetini elan etti. Gece saat 1'den sabah saat 5'e kadar evden çıkmağa yasak, комендант вакыты көрсетілді. Це нормально. Для мене проблем немає. Є як є. Міністерство оцінило це так, і я це приймаю. Сподіваюся, це довго не триватиме, і ми повернемося до того, як було. Словакия хакимияты 10 күнден соң ашыланганлар үшін карантин сыңғырламаларына йымшатты. Авропа Бірлігінің башқа өлкелеріне көре Словакияда ашы яптырған инсанларының сайысы ең аздыр. Словакларның %46-сы ашыланды. Комшу Австрияда локдаун bu haftanın başından beri ilan etildi деп hatırlatамыз. Şimdilik Avropa koronavirus tarqalmasının dünya tığış merkezidir. Yüzlerce insan Rusiyanın yukarı mahkemesi yanında toplaştı. Mında Memorial adlı ülkenin en eski hukuk korçalayıcı teşkilatının yok etilmesi boyunca dava bakılı başlandı. Evvelsi Rusiya hakimiyeti bu teşkilatını sözde ecnebi agentlerinin kaydına kırsetti. Yanına plakat alıp gelgen narazılık faalini polis hadimleri tuttu. Diğerleri mahkemenin kararını bekliyor. Будем надеяться, все-таки мы оптимист, мы здесь живем. Memorial teşkilatına karşı davanı baş prokuratura açtı. Onun tasdiqlağanına göre Halkara Memorial öz materiallarında gerekli belgilerini koymayıp tekrar ecnebi agentler hakkında kanunu bozaydı. Baş prokuratura düşüngenine göre bu teşkilatını kapatmak lazım çünkü o insanların akları ve serbestlikleri bu cümleden gerçek malumatka erişim hakkını boza. Aynı mahkemeci 2019 senesi Lev Ponomaryov'un insan hakları için hareketini ecnebi agentinin belgisi olmağanı için para cezalarından sebep kapattı. Bu sefer teşkilatını tecrübeli ve itibarlı advokatlar korçalay. Olarının aytkanına göre Memorial teşkilatı bütün hatalarını vaktinde түзетті ve onu yok etmege esaslar yoktur. Mahkemeye oturuşu 5,5 saat devam etti. Neticede mahkemeci dava bakılmasını dekabrının 14'üne devam etmege karar çıkardı. Memorial teşkilatının temsilcileri bunu yaxşı aleme dep saya. Teşkilatını Moskvada 1992 senesi kurdular. Akademik Andrey Sakharov onun birinci fahri yolbaşçısı oldu. 2016 senesi Halkara Memorial ecnebi agentlerinin cedveline kirsetildi. Avropa Şurası, Avropa Birliği devletlerinin elçileri ve siyasetçileri teşkilatını destekledi. Nobel mükafatının laureatı Mikhail Gorbachev ve Dmitry Muratov da memorialını kapatmamağa çağırdı. Etraf tız, güneş yok. İsinmege ateş yok. Bıktım diller botkasından. Laf etmege dildeş yok. Uymak için zamanға, tükürle vicdanға. Bir kaç kaşık çın katıla, kazan yalanға. Şefkatға kin aşlanған, yurt gözleri yaşlanған. Guya akının kara ile karışması başlanған. Baba dede ülkesi,
Далғаларының окесі, бұзыла ятқан ювшанларының иңілтісі окесі. Ашқыңа атландырдың, ақылымны алдырдың. Янмаз едім, тұташтырдың, sevmez edім, sevdirdim. Доброго вечера. В эфире «Прайм» на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные темы и беседуем с интересными людьми. Нередко нашими гостями являются украинские писатели, художники, актеры, поэты. И сегодня у нас премьера. Я таких людей очень люблю, сразу скажу, потому что жизнь человека отличается от жизни не человека тем, что жизнь человека имеет смысл. И люди, которые фиксируют эти смыслы, которые эти смыслы поясняют, которые эти смыслы даже производят в каком-то смысле, это как раз люди творческие, которые что-либо создают интеллектуальное, смысловое. Сегодня у нас в гостях Мила Иванцова, украинская письменница, перекладач, журналист и педагог. Та автор ось такого роману великого. Это роман же, так? Роман. Роман. Вот, видите, а сейчас еще говорят нам, что романы не любят люди читать. Люди читать любят. Вот. И чтобы вам сказать, в Киеве есть книжные клубы, куда ходит молодежь, они обсуждают книги. То есть это вот все немножко перетянуто, что перестали читать. Или перестали все-таки? Ні. Просто жодної країни немає, де всі б читали. Тобто, коли розказують, що в Україні люди не читають, немає такої країни, де б читали всі. Не всі ходять в театр на балет, не всі займаються там, захоплюються футболом, не всі тенісом. Тобто, якось секторально. Є люди, які без книжок не можуть. Які черги стоять у нас на книжковий арсенал, це просто... Це черги правда. не люблю, але це тішить. І кожного року книжок українською більше і більше і більше. Це не проста сфера така для книговидавців і для авторів, але так. Але ж ви сама були, багато ви творів написали російською мовою. Я просто вашу библиографию. Більше українською. Теперь, наверное, больше. Но сколько-то, допустим, 20 лет назад, да, вы, сколько назад вы начинали писать книги? Я філолог за освітою, але я не планувала в письменники, ніколи в мене не було письменницьких амбіцій, але потім якось так сталося. То років 15, напевно, я пишу. Говорю, я починала з віршів російською, а потім пішла мала проза, оповідання, але видавці не люблять малу прозу. Збірка оповідань не товар, на їхню думку, тому... А все-таки роман товар. Сказали писати так, роман товар. Сказали писати романи, це буде цікавіше, подаватися на коронацію слова. І романи я почала писати українською одразу. Тому що коронація слова приймає тексти українською мовою. И вы вот из тех людей, которые перешли с российской мовы на украинскую? В принципі, я українка. Нет, Просто мої батьки з Російщини Києвом. Я українка, я розумію мову. Я з бабусею своєю я спілкувалася українською, і хоча ми ніколи не жили разом. І українську вивчала в школі, але у мене в анамнезі проживання в Києві російськомовне оточення, російська школа, російсько-французький філфак, і потім ще я їздила за чоловіком по Росії. Знаєте, це зараз легко, бо діти навчаються українською, і їм, навіть якщо вони в побуті розмовляють російською, продовжують розмовляти російською, для них українська, вони переходять з одної мови на іншу. Взагалі, це для них, як з книжки вони читають і то, і іншу, і англійську ще, до речі, мовою. Да? Це вам було складніше, бо дійсно, ви відчували, яке ставлення було до української мови там, десь на початку незалежності? І як можна порівняти зі станом зараз? Можна трошки далі екскурс? Нет, пожалуйста, 19 век, можна до 16 века. Початок 20-го. Я вчилася в Києві в школі, 10 років відучилася в 14-й школі на Куренівці. І за ці 10 років ніхто ніколи не обмовився, що це була за школа. Це прекрасне таке з готичними вікнами, така будівля, дуже цікава, дуже нетипова. А виявляється, що батько Михайла Грушевського заповів великі кошти, щоб побудували школу для дітей бідних верств
верств населення, щоб навчання було українською мовою, а 3 умови поставив: українською мовою навчання, безкоштовне навчання і щоб висіла табличка, хто дав на це гроші. От. Ну, Михайло Грушевський був душеприказчиком свого тата, і він втілив його заповідь в життя, хоча це було довго. Він долав опір бюрократії тодішньої київської міської влади, сам обрав місце, сам обрав архітектора. Це за совєтські часи? Ні. Це ще до революції. От. Але навчання велося російською, школа була хороша була школа сильна. Навчання російською, ніякої таблички, хіба що ми навчалися безкоштовно. І вже десь на межі тисячоліть вже стала відкриватися історія цієї школи. Уявляєте, яка зараз вона все-таки мрія здійснилася. Так, вона зараз поїхала в інше приміщення, в тому приміщенні інститут знаходиться, але ніхто не знав цього. Розумієте? Тому, у нас були в класі діти військових, які могли не вивчати українську мову. От, і вони прогулювали просто ці уроки, не здавали ніяких там екзаменів, заліків, контролю. Ставлення було як до другорядності. Ви заздрили. Ми їм заздрили, що вони можуть гуляти, а ми мусимо вчитися. Розумієте? От таке було прищеплено. І вже потім підходить оце усвідомлення того, що А потім ви сама сказали, що ви поїздили Радянським Союзом. В Росії так я жила. Довго? 4 роки. Це недовго. Недовго. Але в мене така ломка була, тоді я зрозуміла, що від дому це не так далеко. Це ще тоді була одна країна. До незалежності це було. Але я зрозуміла, що я настільки вкорінена тут, що мені ви просто не можете страшне. там жити. Так. А чому? Ось, знаєте, зараз усі розумні. І кажуть, що ось там російська ментальність не така, вони жорсткі, вони там войовничі, вони сприймають українців як другорядних людей, там неповноцінних. А чому ви відчули тоді ще, коли там до незалежності єдина країна типу була, що ви не хочете залишатися в Росії? По-перше, я там була, тому що чоловік там учився. Тобто це все одно було тимчасово. Це не звинувачення. Ні, це було тимчасово, і я не планувала там залишатися. На щастя, ми повернулися додому буквально за 2 роки до незалежності. І я вам розкажу, чому. У мене такий є цікавий досвід. Ми жили в Москві. Мені не так погано жилося в Києві, щоб я прям так прагнула в Москву. От. І коли я філолог за освітою з червоним дипломом пішла шукати собі роботу, я прийшла в школу найматися викладачем французької мови. Не було вакансій, от ми жили в теплому стані, не було вакансій. Я кажу, я можу російську викладати. І мені каже директор школи, от ще не хватало, щоб хохлушки учили наших дітей русскому язику. І так по-доброму улыбнулась, да? Так, я працювала в бібліотеці, до речі, разом з Валерією Новодворською, бібліотеці другого медицинського. Да вы что? Вы знаете, что Валерию Ильиничну я видел, когда мне было 18 лет, или 19, вру. Я с ней делал интервью еще для своей первой газеты. Мы встретились с ней у памятника Пушкину на Пушкинской площади. Она была такая, она была кумиром моим. Я прочитал ее книжку, вы, наверное, видели ее, читали «По ту сторону отчаяния». Она написала небольшую книжку такую про себя. А потом... Це який рік був? 91-й. Я працювала з нею 86-й, 7-й, 8-й. Почти рядом. Але вона виглядала досить дивною тоді, на тлі всіх таких. Розкажіть про неї, це дуже цікаво. Ми не були друзями, ми просто працювали в одній дуже-дуже великій бібліотеці, яка мала кілька поверхів. Ми працювали на різних поверхах, в різних відділах. Це бібліотека другого медінституту була. І просто нікуди нас не брали. Більше. Вас не брали по одній причині, а я по другій. Так. І нас туди не хотіли йти москвичі працювати, тому що там якась смішна була, там 70 рублів зарплата, і для мешканців Москви це були не гроші. А нам десь треба було працювати тоді. Оскільки я не могла викладати в Росії російську мову, то я пішла в бібліотеку, вона була недалеко. Я просто була вражена тоді її енциклопедичними знаннями і цим її спротивом. Мало хто наважувався тоді чинити спротив. До речі, я пам'ятаю, що коли до Горбачова приїжджав Рейган в гості, якраз в той період було, її десь закрили на 15 суток, вона просто не вийшла нікуди. І вона казала, це так обідно, я готова сидіти за політику, але мене посадили за хуліганство. Це якийсь такий момент мені запам'ятався. Вона така дуже яскрава особистість і дуже смілива. І мені здається, вона так розуміла Україну, як мало хто в Україні її розумів тоді. Це правда. Навіть зараз не кожен так вона розуміє. таке казала, що тут не готові були люди сприймати це.
про реальну незалежність, про те, що треба відриватися від Російської імперії. Ну, чому вона це знала, а у нас багато хто не... Ну, почему Джохар Дудаев в 90, не помню, 6-м, что ли, году сказал, что Россия обязательно придет за Крымом? А здесь, если бы тогда... Ну, это слышал кто-то, но здесь воспринималось это настолько... ну, мало ли что человек какой-то там чеченский президент говорит, там, тем более война шла, да. Понятно, что он русских ненавидит, но русские — это наши братья. А он сказал четко, что они придут обязательно в Крым. Это как, знаете, как история тоже про Черновола. Не знали его, да? Нет. Который в 93-м году еще сказал, что надо поддерживать крымских татар. Они являются Украиной в Крыму. На них надо опираться в украинской политике. Это был Верховная Рада. Надо давать им право коренного народа и так далее. Вот только сейчас, буквально в конце, 18 мая этого года, Зеленский внес закон только о коренных народах. Это вот прошло 18 лет, и Крым оккупирован. Такие задним умом умные мы. Я всех имею в виду, и себя в том числе. Я не про Зеленского сейчас говорю, про то, что ни у Порошенко не хватило на это. Ну, короче. У вас є якісь зв'язки з Кримом? Ментальні якісь? Я маю якісь такі дуже... Те, що я не можу пояснити, якийсь такий особливий пієтет до кримських татарів і до, ну, не стільки навіть до самого Криму, скільки до народу. Дякую. До цього. Це дуже цікаво. Ви знаєте, різні люди доходять до цього різними шляхами. Хтось каже, що я взагалі не знав. Чесно, от просто приходять автор фильма про крымских татар, ей не так много лет, к счастью. Вот она говорит, знаете, я вообще о вашем народе ничего не знала. А когда узнала, она сняла такой фильм, что просто... Поэтому мне опыт каждого украинца в этом смысле интересен, потому что если хотеть нас игнорировать, то нас можно игнорировать, нас количественно мало. Но это вот рассказывайте свой опыт, потому что тоже важно. И мне интересно. До речі, я цього року брала участь в «Кримський інжир» у конкурсі в цьому літературному. І мені сказали, що я не планувала, а потім мені сказали, що подовжено через карантин, якимось чином подовжили на 2 тижні термін здачі творів. От. Та спробуйте. І я спеціально під цей конкурс написала оповідання «Розкажіть мені про Крим», воно називається. Воно нічого не виграло, я до цього звикла, буває це. Я сама була і в конкурсах, як, це ж не спорт, як автор і як член журі. Тому я дуже спокійно ставлюся до того, що я не виграла. Але це був шанс мені написати плюс одне оповідання. Зараз я готую збірку, от, і я раптом, передивляючись ці оповідання, воно називається «Розкажіть мені про Крим». Передивляючись цю збірку, я усвідомлюю, що в мене 4 оповідання з 20, де є кримські татари. Чому? Я не можу цього пояснити. Вони в мене виринають самі собою в якихось моїх текстах. От, може, в мене десь в генах є, я не знаю, ніхто не признавався. Коли я дивлюся старі фотографії моєї родини, бабуся і дідусь, вони дуже схожі. Я навіть показувала це фото. Ви теж певним чином. Знайомі кримські татарці, вона мені сказала, є татари казанські, а є кримські. Ми відрізняємося. Я кажу, я пришлю фото. Я їй показую фото, каже, так, схожа на наших. От, але ніхто ніколи не признався, де там, що там, яка історія. Може, щось в генах. От, є оповідання в мене кілька, і вони будуть у цій збірці. Є в мене от ця приятелька, я не знаю, чи можу я називати прізвище. Її звуть Ельзара, вона дуже класна, дуже розумна, вона живе зараз там, вона дуже смілива, вона була на Майдані. І вона перекладачка, вона знає не одну мову. І коли в цей роман в мене вийшов такий невеличкий... Я не знала, як вставити все, що я хочу про ту зиму в цю книжку. Бачите, вона і так велика, і товста. Але у мене там були кримські татари. Хоч побіжно була історія, і була дівчина, яка була в бібліотеці Майдану, і трошки з нею героїня моя спілкувалася, то я перевіряла через цю Ельзару, я їй вислала цей шмат тексту і просила там уточнити ці моменти, як би міг відбутися цей діалог між кримською татаркою на Майдані. І це дуже важливо, бо знаєте, це круто дуже, коли українські письменники звертаються деякі до мене і просять там почитати шматочки. Ну, якщо історично, я відправляю до Гульнари Абдулаєвич і до Гульнари Бекірової, які історії розуміються наші дуже добре. А якщо там побутова якась історія, можу сам перечитати, сказати, що то трохи не так, так не кажуть. Так я сподіваюся, що ви прочитаєте. Ні, я не скажу, на якій сторінці про кримських татар вам доведеться прочитати все. Щоб прочитати, треба, щоб ви надіслали мені. Надішлете, то тоді почитаю.
Добре. Тому якесь таке особливе у мене є ставлення, і мені так болить ця анексія Криму. Я пам'ятаю, ми на Майдані були з донькою, потім влітку 14-го волонтерили, допомагали біженцям. І я пам'ятаю, коли ми привезли різні речі, там якусь побутову хімію, все в тимчасове таке місце, де перебували якийсь час кримчани переселені, і татари, і не татари, і дружини військових. Ну, тобто, якісь люди, яких тільки от сюди кинули, і ще невідомо було, де вони будуть далі. І мені досі, я не можу забути очі цього хлопця, і вони такі всі шоковані, розгублені, і він носить оці кульки, які ми привезли, і я йому кажу, все буде добре, все буде добре. Він так подивився на мене, буде, але так не скоро. І він тоді вже розумів, він звідти вирвався, він побачив, що там відбувається, а ми ще тут навіть не розуміли. Ми думали, що може там місяць-два, да, і я це тут зміниться. спрашиваю некоторых людей, которые говорили, да мы думали, что вот, да даже президент тогдашний, только избранный в мае говорил, да вот мы сейчас войну закончим, сейчас как-то договоримся. А я так смотрел на это все, думаю, с кем договариваться? Путину не нужно с вами договариваться, ему нужно вас победить и все. Ну так. І тому якось так боляче, тому що страшно уявити. Я жила не в своєму місці, не в своїй квартирі. Я знала, що це тимчасово, я знала, що я повернуся. Я люблю подорожувати, але я дуже люблю повертатися додому. І оце поняття, фільм, ви знаєте, «Домой». Ви дивились його? Да. І це так страшно, коли ти хочеш додому, тобі ночами сниться, ти не можеш туди попасти. Так само подібне відчуття було у мене до людей, які переселенці з Чорнобиля, коли мусили вони тікати, і воно їм сниться, вони не можуть туди повернутися. Это правда, но там были обстоятельства непреодолимой силы. Ну так. Да, и как бы они спасали свою жизнь от непреодолимого стихийного бедствия, да, техничного бедствия. А тут чужа воля, так? А тут чужая воля, да, причем воля страны, которую наш народ уже устало доедать просто, да. Вы же знаете, что там крымских татар было, когда первая оккупация была, Екатерина II, это было 93%. Но это вообще-то почти 100%, потому что остальные 7 это были тоже кримомовные, я так би сказати, да, просто люди інших конфесій, так, ось і все, да. Кримчаки, караїми, там більшість була, трохи греків, трохи вірменів. Ось, а так це наша земля була, яку просто зачистили. Це був геноцид, який визнали деякі країни вже, деякі не визнали. Тобто, знаете, почему, есть у вас версии, почему так холодновато относится Европа к нам, и к Украине, и к крымским татарам? Это где-то там, это вот народ выселяет свои земли 250 лет, зачищают. Ну, это подумать, что это происходит в 21 веке, в 21 году. Там вот мы смотрим на это. Вот Украина, да, воюет, но за ничего, зато мы с Россией, так сказать, вот тут мирные отношения будем устраивать, трубу тянуть. Что-то как-то похоже на 30-е годы. І не знаю, які версії, але мені так хотілося, знаєте, коли був Майдан, мені хотілося, це ж видно, це ж зрозуміло, що це нонсенс, так не може бути. І щодня ми так чекали якихось новин, а Європа була стурбована. Ми так хотіли, щоб зараз всі нам допомогли, хоч якимось чином, так? Як можна не допомогти? У тебе на очах гвалтують народ сусідній, і щось треба робити. Але потім мені сказали, а ти пам'ятаєш, що там було, коли там в Грузії, в Чечні, там ми щось чули по телевізору, ми ж не бігли туди допомагати, хтось їхав воювати. Так? Але, в принципі, це чуже життя, чужа історія. Тобто, одне діло, за стіною в тебе там когось б'ють, одне діло в іншому під'їзді, або в іншому будинку. І це якось так вже віддаляє. Це тот розказ, коли прийшли за этим, это меня не касалось, потом пришли за тем, а потом пришли за мной, а уже и некому было. Про что ваш роман? Про что? Я обожаю, конечно, книги и обязательно постараюсь прочитать. И тем более изданы как-то запредельно шикарно. Шикарно. Да, просто... Це не моя заслуга, я ж кажу, роман це мій, а книжка це наша, з видавництвом. Были тут люди с этого издательства. Но изданы действительно шикарно. Единственная картинок нет. Вы в каком-то мусульманском духе выпустили, без изображений. Я передам видавчині. С орнаментом, с цветочным, да. Дерево життя. Но оно в шлеме в военном, да? Ні, це не військовий. Це пластмасовий будівельний, розмальований майданівський шолом. Я думала взяти і отут у вас поставити шолом. Я їх розмалювала штук 60 свого часу. Під час Майдану? Почала під час Майдану, потім, коли Майдан переміг, у мене такий був стрес від всього цього, що я не могла писати, то я просто сиділа і розмальовувала. Так ви ще й художниця. Ні.
Ну, прям не. Но я вот сейчас возьму, начну размалевывать. И что получится там? Ви знаєте, розмальовували прекрасно просто люди, які от зайшли в КМДА. Це було на Різдво, в Різдвяну ніч. От ми просто ходили з донькою по Майдану і зайшли в адміністрацію на Хрещатику в міську. От, а там в великій залі хтось там щось грав на сцені, хтось там щось спати вкладався вже на підлозі. І стояли столи, і люди розмальовували шоломи. Я така з фотоапаратом все знімаю. У мене купа альбомів з Майдану. Все зафіксовано. От, і я підходжу, кажу, можна пофотографувати? А мені дівчина каже, можете сідати і малювати з нами. Тобто це був перший день цієї акції «Розмалюй шолом захиснику Я понял, Майдану». это что-то генетическое. Если яйца красить перед каждым Великоднем, да, то, наверное, потом уже ничего Це не дуже станет. сакральний такий медитативний Точно, процес. точно. Воно заспокоює. Це медитація. Это украинская такая рыса. Я віддавала ці шоломи на аукціони, коли вже починали для добробатів збирати гроші на шоломи, на броніки, на все це вони там не продавалися, десь дарували. Возвращаемся к литературе. Про что книга? Я понимаю, трудно рассказывать, но это все-таки не стихи, поэтому можно как-то рассказать. Це книжка про ту зиму в Києві, про людей, про місто моє. У мене це 8-й роман мій, і в мене, в принципі, все про Київ. Про Київ і його людей. І ця книжка теж про Київ і його людей тої зими з 13 на 14 рік. Не тільки киян, а от тих, хто опинився в моєму місті в ту зиму. Ну, якщо коротко. Я примерно понимаю, я просто все это видел. Я не жил тогда в Киеве, но приезжал на Майдан несколько раз. Я этих людей я видел. Но вы с ними общались больше, конечно, вам это... Все-таки жаль, что нет фотографий с Майдана. Почему-то нет. Ну, будете ще издавати. Вирішили, що фотографій не буде, будуть ілюстрації. Але дуже вимоглива естетка моя видавчиня Ірина Білоцерковська, ніхто їй не догодив поки що. Я с ней поговорю. Нет, тем более у вас свои фотографии есть, как я понимаю. Да? Але книжки з фотографіями, ви знаєте, коли я бачу експозиції до якихось дат Майдану, експозиції книжкові, загалом всі книжки такі, знаєте, темні, там чорне, червоне, жовто-блакитне, вогонь, шини, от таке. А ця, бачите, яка? Вы знаете, у меня есть фотография одна, моя. Она ничего там особенного, но просто это декабрь, наверное, конец декабря 2013 года. Яркий солнечный день, хрустит снег под ногами. Таких уж совсем морозов еще не было. Но было так. Я поднимаюсь по Трехсветительской улице, и навстречу мне спускается туда, к Европейской площади, девушка в идеально белом таком пуховике, в идеально белой, абсолютно белой, красивом шлеме медицинском таком. И я просто остановила, можно вас сфотографировать? Можно. Она встала и сфотографировала просто лицо, портрет. Просто сейчас на месте, где я ее фотографировал, стена, на которой и сейчас бы за ее спиной были портреты погибших. Знаете, да, это стена памяти. То есть это была чистая голубая стена Михайловского монастыря, на которой еще не было, все были живы еще. Даже первые парни, которые на Майдане погибли. Да. И вот эта фотография, вот предчувствие, еще не было жертв, но вот уже она шла в этом медицинском. Просто интеллигентная киевская девочка, там лет, может быть, 27. И вот для меня эта фотография символ той жизни, которой уже нет. Ви її не знайшли, цю дівчину? Ні, я б хотів. А слухайте, зараз усіх можна. Я розшукала вже кілька людей, які Я би знайшов, бо це, знаєте, буде... Запускайте пошук, кілька репостів, і вона знайдеться. Я буквально от пару місяців тому знайшла людину, яка сфотографувалася в такий буремний день уже 19 лютого, сфотографувалася з фігурантом мого роману, з реальною людиною, з Левком Скопом, львівським художником-іконописцем. Вони зробили селфі. І цей момент він мені розказував, я просто навіть записала на якомусь книжковому арсеналі, каже, така, я біжу, там уже стріляють, виносять, і каже, йде така дамочка, і каже мені, це ви той відомий художник? От, каже, я хочу з вами селфі. Тобто, оце повний маразм, оце відбувається жахіття, от я хочу з вами селфі. От, каже, давай. І вони дістають дві мобілки, роблять селфі, дивляться і починають реготати. От це поєднання оцього всього. Тут стрілянина, тому що вона в масці, а він в шарфі замотаний. Тільки очі, вони зробили селфі. Тобто вони оце опускають і повторюють. І оці два кадри у нього збереглися на мобілці. 7 років минуло, я з цих 7 років, мабуть, років 4 її шукала.
І ми її знайшли. От не так давно, перед виходом книжки цієї зими ми знайшли цю жінку. Знаете, я знаю подобную работу. Вот, да, кстати, тут есть аннотация сзади. Дара Корній написала. Це львівська Да, ця історія про нас і з вами, небайдужих і звичайних, розчарованих і впертих, відчайдушних і обережних. Нема там тільки ура патріотизму. І немає зневіри. Навіть тоді, коли пливе кача по Тисині. Просто про складне очима простой украинки. И я видел, знаете, у меня мой друг художник Матвей Вайсберг, он написал серию работ «Стена». Я Вы знаю, не видели? вони дуже вражають. Да, и Я вот бачила. это что-то похожее, да, здесь? Только нет. Це дуже світла книжка, така, як і обкладинка. Художниця прочитала, як вона сказала, вздовж і впоперек роман перед тим, як зробити обкладинку. Їй поставлена була задача зробити нарис. Ви бачите, що тут малюнок такий, наче олівцем зроблений, так дуже швидко. Ну, такий. Ну, знаете, это все красиво выглядит только просто, я знаю. От, але чому? Тому що героїня вигадана. У мене є реальні люди, які там під своїми іменами там пробігають через мій роман, а є вигадана фабула. Це, я називаю цю книжку, це дуже правдива вигадана історія. Дуже правдива, щепетільно, щоденно, хронологічно, з реальними фактами я звірялася. И это в форме дневника почти сделано. Нет? Це роман. Це как выглядит хронологично? вигадана історія. Ну так от людина проживає цю зиму. І все, вигадана людина проживає цю Ну, зиму. вообще, знаете, ничего удивительного. Вы говорите, что вы все книжки свои писали про Киев. Есть такие писатели, есть такой турецкий нобелевский лауреат Орхан Памук, который писал только про Стамбул. Все книги. Ну, у мене не тільки про Київ, там у мене з екскурсами там і у Францію, і по-всякому. Але, ну, так, Київ, він у мене в крові. Так от моя героїня художниця, ота вигадана героїня, вона художниця, і вона зрештою приходить на Майдан, хоча їй не до того, в неї купа власних проблем. Ну, от, і вона починає розмальовувати шоломи, і щовечора, повертаючись, ну, в той день, коли вона була на Майдані, вона повертається додому і по пам'яті, от, наче сфотографувала вона все, що бачила, і вона переносить це на папір, олівцем малює оці намальовані люди, в неї виринають ночами от на папері. І так в неї під кінець Майдану вже збирається такий стосик, нібито фотографій, намальованого, того, що вона побачила. От. І от художниця зробила таку обкладинку, це Світлана Чебанова із Миколаєва. І вона дуже мудра людина, вона... Знаєте, що вона сказала? Вона за канонами нашого на рушниках, на вишиванках роблять оце родове дерево. В нього кілька ярусів, там все продумано, дуже Кстати, у крымских татар такой же, там сакральные узоры такие же. Там значение для девочек, для мальчиков. І воно не може з нічого виростати. В нього має бути якийсь горщик, якась посудина, з якого воно росте. І от вона взяла, перевернула цей шолом, розмальований майданівський, чисто декоративний, який нічого не захищає. І зробила з нього це дерево, і воно завершується сонцем. Гляньте, як написана навіть назва і прізвище. Це я своїм карявим почерком написала, а дизайнери відсканували. Нічого не нормальний женський почерк. Мерсі. То воно не так написано, як могло би бути, тому що цей напис перекривав би ріст цього дерева. Тому воно покладено вертикально, щоб нічого не заважало рости. І авторка цього малюнка, вона каже, дерево життя України, воно росте з цього шолома, тому що шолом ми носимо на голові. І мені так сподобався цей її висновок, ми шолом носимо на голові. Це нова ментальність, яка народилася на Майдані. Вот хотел как раз спросить, вы уже начали отвечать на вопрос. В отличие от меня, вам повезло практически всю жизнь прожить в Украине. И вы видели эту страну с рождения. Можно ли сказать, на ваш взгляд, исходя из вашего жизненного опыта, что действительно после победы революции достоинства Украина наконец стала той, про которую мечтали там наши классики, там люди, которые за нее воевали в разные века и так далее? Ні. Тому що Майдан – це не кінець, Майдан – це початок. Майдан – це така переломна точка, яка ставить питання, яка показує проблему. І після Майдану треба їх вирішувати, ці проблеми, треба будувати. Тобто, ну як, не може бути, що от скинули Януковича и стало новое життя. Вот берись, ну так, конечно, берись не и бывает. руби его. Я просто имею в виду, что это, ну, давайте так, образами историческим, это Рубикон, да, через который Украина все-таки перешла, и обратного возврата нет. Я думаю, что нет. Нет.
Можуть бути якісь ще такі непередбачувані варіанти, але ну, ментальність змінилася дуже у людей. І знову не можна сказати, що у всіх. Як не всі читають, так от не всі змінилися. Ну, не всі люди умні, там буває всяке у людей. Та ні, просто є люди, яких не зачепило з якихось їхніх особистих причин. І я намагалася в цьому романі подати от тривимірно і ті, хто на Майдані, і ті, хто на антимайдані, і ті, хто військові по той бік барикад. У мене є реальний персонаж, з яким я розмовляла ночами, який мені розказував хлопець, він служив тоді в армії, в спецназі, він стояв по той бік. Він каже, ви йшли нас убивати. От, і ми з ним так розмовляли, у мене ще з дибки ставали, наскільки це було важко. І оці розділи про нього він всі перечитав, дав добро і його теж перековбасив. Зараз що він думає? А? Зараз що він Він воював після цього. Він пішов на війну. Я знав таких. От, і ну, дуже цікава людина. І в мене тут такі є реальні персонажі, які кожен вартий окремого роману. Слушайте, давайте так. Как говорит мой друг Бабченко, жизнь круче любого сценария. И мы сейчас живем в такое время, когда сценаристам быть очень сложно, потому что выдумать что-то более экзотичное, более интересное и неожиданное, чем жизнь, все это скукотища по сравнению с тем, что происходит. Так. Скажите, что для вас, что вас сейчас больше всего волнует в Украине? Какие тенденции, плюс, минусы? Там? Просто писатели, они все-таки перед тем, как пишут, думают много, вот, в отличие от журналистов и прочих жителей этой планети. Ну, правда, вот що вас искренне Я його волнує? писала майже 7 років. Уявляєте, скільки я думала, як мене перетрусило за ці роки, поки я його писала. Що мене хвилює в Україні? Мені дуже шкода, що оцей колосальний потенціал, оцей, як сказати, пасіонарний потенціал Майдану, на жаль, не був використаний, як він міг би бути. Для чого? Для побудови нової держави? Для зміни, для побудови інакшої. Люди ж пішли на війну, ви ж розумієте. От якби не було війни після цього, але Путін не міг допустити, щоб стала поруч з Росією щаслива Україна, ну правда? Ну, от, якби не було війни, і ці жертви заплачена оця ціна за оцей перелом, за цей Рубікон, як ви кажете. Тобто, плюс маса інших причин, які завадили, якесь розчарування в людей виникло. Я знаю людей особисто, які ходили на Майдан, які допомагали, волонтерили, все, а потім вони відійшли, відсторонилися, тому що це болючий досвід, і вони сказали, я не знаю, от моя одна приятелька каже, я не знаю, чи треба було це починати. Можливо, якби ми не підтримали Майдан, не було б цих смертей. То есть, если бы не разозлили Януковича, Путіна не разозлили, то би і війни, може, не було. Ну, якось так. От, тобто вона себе картає за те, що вона підтримала Майдан, який закінчився такими жертвами. От я кажу, ти не розумієш, це хід історії. От я намагаюся це пояснити в листуванні моєї героїні з українкою. Тут є вот этот смисл, да? І от її приятелька, колишня колега з Америки, вона їй пише листи, у вас почався Майдан, що ви хочете, у вас там самі емоції, чого ви повстали, якщо вам вже не відмовили. Просто він сказав відтерміновуємо, ми десь колись потім там все будемо з Європою. От, і вона нам їй ставить стільки питань, і це розуміє, що вона просто тупо втрачає сили на цю дискусію. Каже, мені ніколи на Майдані люди мерзнуть, я наварила картоплі, я поїхала, повезла гарячі. Я не можу з тобою дискутувати, тобто в тебе свій погляд, приїжджай, навчи нас, як треба. А вона все пише, що не треба було. Ну, можливо, вона в чомусь була і права, але навіть ця моя героїня, вона її цитує. Ви ще вчили першоджерел, первоісточники конспектували в інституті. От, революційна ситуація. Ви пам'ятаєте, коли верхи... Ну, конечно. Верхи не можуть, низы не хотят. От, верхи не хотят, низы нет. Не помню. Ну, коротше, все плохо. Тобто, от я навіть цитую Іллі Час цієї революційної ситуації. По поводу революції, його можна просто цитувати в граніті вибивати. Яка склалася, і вже нічого не можна було, просто накал такий був, що нічого не можна було не піднятися. Що треба було сісти і сказати, бийте далі наших дітей. Як? Ну як це Или, может, мы должны разойтись и дать им вот это все. А закони 16 січня, оці от Ну да, они, кстати, они дали второе дыхание Майдану, конечно. Ну, були моменти, коли абсолютно вони самі провокували підйом того, що згасало. Что такое Путин и Россия для вас? Как вы это понимаете? Ну, якийсь безумний сусід, знаєте, якщо от переводити на якісь алегорії, от я живу, а в мене за стіною некерований наркоман, і отак от я не знаю, що він може учудити. Ну, это как бы общее место, да, согласен с вами, безусловно. Но есть две версии событий, как бы, что было впереди, курица или яйцо, Путин или русский народ или Путин.
Некоторые говорят, что вот это правительство плохое, а народ хороший. Некоторые говорят другое. Вы как мыслитель. Что по этому поводу? Я не філософ, не аналітик, Ні, не філософ історик. не професія. Мені дуже шкода було, я дійсно там жила, і різні люди мені траплялися. Я взагалі не люблю узагальнень. Моя сусідка, ми жили в гуртожитку військовому, сусідка по кухні казала, всі хахли придурки. А потім приїхала її мама із Алмати і співали онуку своєму українських пісень. Я кажу, звідки ви знаєте українські пісні? Я тоді була російськомовна. От. Вона каже, так ми ж українці, ми ж переселенці. І вона українка називалася. А вона вже русская. І всі хахли придурки. От. І тобто це узагальнення просто в мене шерсть дибки стає. Так само не можна говорити і про всіх росіян. Але, чесно, росіяни, які хороші, але вони підтримують Путіна, вони для мене вже не хороші. Чому вони не хочуть бачити? Ну, ніхто ж не хоче казати, що він урод, правда? От, я зробив погано, але я хочу знайти якесь виправдання Ну, это, знаете, как в Германии, я всегда напоминаю, самое интересное – это читать не даже книги про войну. Про войну достаточно написано, про фронт, про там, военные какие-то, даже про военные преступления. Самое интересное – читать книги про бытовую жизнь в нацистской Германии. Как люди ходили в театры, слушали лекции, писали книжки. И даже в охране Аушвица была самодеятельность, и были там типа капустников, все веселились, люди женились, разводились. Ну да, немножко дымом несло чуть-чуть от труб, но это же не они, это же ради дела большого, да. И вот ради большого этого дела, в том числе писатели, вы знаете, сейчас, вот вы выпустили эту книжку, да, я что-то не сильно уверен, что вы намного богаче станете после этой книги. Да, как-то не очень я верю в такое, да. Всі українські письменники десь працюють. Да, и одновременно в России выпускаются, я сейчас не шучу, вот если взять полностью, сколько выпускается книг про русский Крым, про Малороссию, про Новороссию, про вот это все Украины нет, про вот этих хохлов, да. Но я думаю, что несколько слоев можно Красную площадь покрыть, сколько в год они выпускают этих книг. И эти выставки патриотической. То есть сейчас зайти на выставку, у меня один знакомый сходил. Выставку книжную в России. Ну, где-то, может, год назад, там, когда она была, карантин. Вот. И там 80% книг — это не какие-то там цветочки, лютики, там, березки даже, да, это книги про то, как надо ненавидеть, кто такие украинцы, что такое украинский фашизм и так далее. То есть людей не только телевизором-то зомбируют, и есть слой людей, читающих, которые совершенно такие же фашисты и ксенофобы, как еще не знаю, кто больше. Тот вот алкаш у ларька, глубинный народ, или вот эта интеллигенция. Как, на ваш взгляд, какова вина русской интеллигенции, писателей, тех же актеров, в том, что они допустили скатывание своего общества в какой-то средневековый, да это даже хуже, стан? Ви знаєте, якщо хтось із них не розуміє цього... Та ладно, ми ж про умних людей зараз говоримо, извините. Але якщо він розуміє, а як йому виживати? Він мусить або гулаг, так? Тобто, напевно, що є якась каральна система. Є ж ще яка? Який досвід там каральної системи? До того, чтобы за молчание сажали, это еще не было такого досвида. Они же участвуют в этом. Эти же книжки пишут не рабочие челябинские, правда? Я просто знаю, що робиться в бібліотеках із насліддям совєтським. Тобто купа агіток радянських, ідеологічних, ще досі десь там, зокрема, наших українських бібліотек, їх помалу там вичищають. Такі гроші Радянський Союз вкладав в це от промивання мозгов. Да, но сейчас Россия не меньше. Слава Богу, запретили. Слава Богу, запретили ввоз этой литературы. Но я вам докладываю, что 4 или 3 года назад я со своим товарищем, или не помню, кто там из нас был сначала, нашли книгу Захара Прилепина на полках магазина на украинской серии как буква. Ну, короче, какая-то книжная мережа, да? И они спокойно говорят, что это тут лежит? Ну, что такого? Это же до войны издано. Говорю, точно, это нормас, да? Значит, издали до войны Захара Прилепина. Захар Прилепин, человек, благодаря которому сотни, тысячи русских пошли на сафари просто убивать украинцев. Он просто, у них литератор здесь такой, да? Ну, они потом убрали. Я бачила цей скандал на Фейсбуці, десь в якихось мережах. Видите, но для меня это снос крыши был. А тут люди такие, ну, а что там? Ну, подумаешь, ну, где-то война. Ну, я же не воюю, мой папа не погиб, там, мой брат не погиб. Ну, будем жить дальше.
Что делать с этими гастролерами? Вот приезжают всякие писатели, всякие творческие работники. Знаете, коучи, психологи, да, это же просто мрак. Рекламщики. Как же это все называется-то? Ну, в общем, называется это словом «меньшевартость». Вот. Это главный враг Украины, это меньшевартость. То есть все остальное происходит от него. Но это мое личное видение. Потому что если бы не было меньшевартости, не было преклонения перед Россией, не было бы, не знаю, там, недопонимания каких-то. Все знали, що чорне – чорне, біле – біле і так далі. Да. Мені здається, така поляризація зараз іде в Україні. Тобто одні віддають життя, волонтерять, щось там роблять, від себе віднімають, від родини оцей шматок, якісь гроші, щось тягнуть на схід. Оцей мій Левко Скоп, знайомий, він день і ніч пише ті ікони, передає хлопцям, він там десь виставляє на аукціони, вони їздять волонтерами. Дрогобич, це 500 кілометрів їм їхати на схід. Я был, прекрасный город. Кстати, в этом городе много патриотов. Я знаю там патриотичную семью, очень такую хорошую. А де є сепари? В Дрогобичі? Да, і у Львові є, насправді. Вони скрізь є, на жаль. Ну, от, і не понаїхали місцеві. І от одні продовжують боротися і виснажуються на цьому. Ну, є вигорання, є термін такий вигорання волонтерів. От, а інших не торкнулося, їм якось пофіг. Вони собі сам заробляють для себе. І росіянські коучі для них гуру. Тобто, чому не заплатити, не піти, не послухати, подивитися, що там у умних людей. От. Мене це теж дивує, але я не знаю, як з цим боротися. Це, знаєте, мені нагадує якесь фентезі, де от живе якесь княжество, там якісь дракони, а отут от межа, і стоять ті, хто тримає цю межу. Для того, щоб ці жили спокійно. Я багато спілкувалася, в мене зять атовець, я багато спілкувалася з хлопцями звідти, з війни. І коли мене так обурювало, кажу, що тут от перше время чуми, там війна. От, а хлопці приїжджають звідти, кажуть, ми ж там для того і воюємо, щоб ви тут жили мирно. Тобто я це засуджувала, а він мені каже, та ні, ну як, не може ж бути біда в усій країні. Ми там тримаємо, щоб ви могли тут жити. Я считаю, я многим говорил военным, что это неправильный подход. Что... Я теж думаю, що це не зовсім это, знаешь, знаете, это как ребенка взращивать или младшего там брата в отрыве от жизни. И он такой растет, цветок добра и любви, да, и не знает про то, что в реальности происходит. Но из этого вырастает инфантильное общество. Инфантильное общество идет на выборы. Инфантильное общество выбирает электрика. Не Леха Валенсу, а реального электрика, вот такого прям, да, электрического, да, который вообще ничего не знает. Значит, а потом все проблемы. Я считаю, что вот ваша... Это опять, я молчу, что могу вам задачи ставить какие-то. Я просто говорю, что, на мой взгляд, чтобы общество по-другому относилось, его героями должны быть не проходимцы с телеканалов каких-то, а люди, которых я максимально пытаюсь запрашивать сюда. Вот там, не знаю, каждый 7-й гость у меня там, например, это обязательно военный, обязательно ветеран. Потому что из них надо делать героев. И они есть герои, из них надо делать медийных героев. А у нас настоящие герои одни, а медійні герої совершенно. Дуже важко тут після війни. Багато хто повертається, багато хто, є суїцидні випадки. Їм дуже важко. Їм там було зрозуміло. Тут ворог, тут свої. Зараз їм теж там важко, тому що стоїть. Им тяжело здесь, потому что мы с вами где-то не доработали. Потому что они должны жить не просто хорошо. Вот он идет по Хрещатику или где-то, увидели в военной форме, раз, как приличные люди делают, и поклонился. И, знаете, 1 раз в день, 2 раза в день человеку спасибо сказали, все, у него не будет ни суицидов, ничего у него не будет. Потому что все эти проблемы от того, что он не понимает, для чего все это было. Это все это накладывается на ПТСР вот этот и так далее. Когда тебя общество благодарит, когда тебя несколько раз в год приглашают в школу там, или что-то, в которой ты учился, это от нас зависит. И тут никаких госпрограмм не придумаєш, на мой взгляд. Я один раз йшла, була ця хода на День Незалежності від Червоного корпусу університету по... хода ветеранів, да. Так, оця була хода. Ми йшли разом з батальйоном «Донбас», я, моя донька і зять. І я коли дивлюся, я бачу відео, і я сама робила фотознімки, і мене фотографували. Я трошки так почувалася, я там до чого. Ми йшли як родина, так? Були військові і були їхні близькі люди. І весь цей час, скільки ми йшли аж до
Майдану тьма людей стояли по обидві сторони, і всі кричали «дякуємо». У мене зараз все вже мурашки пішли. Всі кричали «дякуємо». Ну, це ж важно, Хто стояв на колінах. Да. І просто дякували цим хлопцям, яких теж дуже в той день приїхали, і вони йшли до И Майдану. сейчас, знаете, Це просто було дуже... Я общаюсь сейчас с военными, я говорю, ну как у вас, какие там дела, ну как жизнь, короче, да? Они говорят, у нас все есть, все есть. Склады этим забиты, тем забиты, продовольствие есть. Жилищные условия для контрактников и офицеров хорошие. Там, техника плюс-минус, ну все нормально. Но, говорит, одного нам не хватает. Нам не хватает внимания общества. И когда приезжают журналисты или там, я не знаю, какие-то блогеры или писатели, это, они очень хотят, чтобы вы приезжали. Но я, наверное, не вам это говорю. Если не вы тот субъект, которым я должен это говорить, вы, наверное, ездите по частям. Ні, я не їжджу. А вот вам, вставлю вам прочерк. Потому что Я знаю, є групи воєнним це акторів, надо. які їздять, виступають Воєнним з надо. концертами, є книжкові такі, аж зі Львова їдуть через Київ туди. Я скажу, в мене дуже проста причина, я страшенно закачуюсь. І от коли ці львів'яни їхали на схід, казали, ми тебе підберемо в Київ, я кажу, біля Борисполя ви мене висадите. Тобто я не можу їхати фізично цими автобусами з ними, хоча я за цим слідкую, піарю теж як можу. Передаю книжки туди. Ну да, книжки же все равно вы передаете, да? Так. Ну, ничего, может быть, кто-то эту программу увидит и еще заинтересуется вами, людьми подобного склада. Дякую. А вы же на Майдане были все время, да? Ну, як? Я приходила, я там не жила, так. Я приходила. Потім я знайшла собі місце в бібліотеці Майдану, то я при кухні. Что вас больше всего поразило в людях? От ця книжка на 450 сторінок, де я намагаюся емоційно пояснити, що там було з людьми. З ними щось відбувалося, таке, знаєте, як, може, апельсинки наколоти, як казала одна дама. Ну, от, але це настільки було відчуття братерства, абсолютно чужі люди. Вони настільки були делікатні і уважні один до одного. Я ходжу з тим фотоапаратом, і то спотикнусь, то я зупинюся. Там була така атмосфера доброти. Хтось мені в спину ткнеться, тому що я раптом зупинилася, я вибачаюсь, вони вибачаються. От. І все це якось настільки було... Люди готові були віддати своє єдине життя за іншого, прикриваючи його, якого вони ніколи не знали, не бачили, двох слів. Ну, это вот как раз высшее проявление доброты такое. И там люди так общались, и, ну, это... Кто не был, тому сочувствую, короче говоря. Вот, Я теж там пишу таке, що люди, хто залишився осторонь, вони самі себе обікрали. Тобто таке... Не придумаешь. Це найяскравіше в моєму житті. Да, и даже лучшие книги, которые вы напишете, и другие люди все равно до конца не передадут, конечно, да, тех глаз, того всего. А вернемся к русским интеллигентам. Почему бы вам, украинским писателям, не собраться и не только писателям, ну, разным деятелям там, культурным, и не сказать, хватит новую меньшевартость, все, заканчиваем с этим делом, и как-то отслеживать все эти русские закидоны, когда они сюда приезжают, начинают там нас чему-то учить, и, не знаю, заявление какое-то сделать, обратиться к Министерству культуры, информационной политики, к СБУ, чтобы нам не пускали. Я думаю, що це має відслідковувати СБУ. Їм, правда, є що робити. Я не знаю, чим вони займаються. Ну, слушайте, но СБУ, наверное, не пустит сюда Захара Прилепина. Но есть такие Прилепины, которые не Захара. Мира есть. Голуби мира, да. Голубь мира — это самое страшное животное, потому что тут называется голуби мира, а какашки от него такие же. Я думаю, що з меншовартістю це питання до кожного особисто. Тобто я не знаю, що треба пройти, щоб оця меншовартість в тобі зникла, щоб ти почав пишатися своєю країною, своєю історією, своїми сучасниками, які зараз серед нас, не ті, які колись там 200 років тому воювали, так, за Україну, а ті, хто зараз поруч з тобою. Тобто їх треба побачити, треба це захотіти. Але це треба якісь зусилля докласти, це треба, прокачатися. Але ж легше нічого не робити. Ну и что? Ваша работа литературная, она до чего-то произведет? Я намагаюся, так, знаєте,
моя видавчиня Ірина Білоцерковська, вона така дуже енергійна. Вона дуже яскрава людина, ви її бачите, я її знаєте. знаю, Так. От. І от вона, коли почала читати текст мого роману, вона каже: "Господи, ну що ж воно так повільно починається, коли вже Майдан, давайте вже швидше, погнали". Кажу: "Іра, спокійно, автор все це продумав, автор дуже хитрий, автор просто так тихо, так ненав'язливо заманює людину до себе". А потім Іра на презентації, у нас була в музеї Майдану кілька днів тому презентація, вона каже: "Я читаю, а потім бац, я вже розумію, що я вже на Майдані, що вже щось відбувається". Тобто я сама не помітила, як я опинилася на Майдані. От, кажу, от. Тобто, ну, напевно, ідея моя була така, що це не страшний роман, це не ура патріотичний. Він, ну, Це буквально десь там... не бойовик. Не бойовик, точно. А вона каже: "Ну це ж жіночий роман". Я кажу: "Я маю уже велику аудиторію, ну, напевно, що не для жіночих романів, якісь такі речі, де є про що подумати, але моя аудиторія, довіряючи мені як автору, прийде і прочитає". І хто з них там опиниться на Майдані несподівано, хто сподівано, тобто мені замовляють зараз, я підписую, відправляю книжки. Сиділа на складі Білки, 200 примірників підписала, розіслали. Мало рука не відвалилася, 200 примірників, хоча кажуть, що це небагато. От, тобто мені хотілося чим більше людей запевнити в тому, що це роман добрий, не страшний. Люди, які підтримували Майдан, і зараз вони за Майдан, вони бояться своїх спогадів, вони бояться болю цього. У них оце посттравма залишилася, вони бояться читати про Майдан. Навіть вони купують, але вони не читають, тому що їм страшно взятися. Вони читають відгуки. А вони дітям, напевно, купують. А? Дітям купують. Не знаю. От, а ви знаєте Михайла Гаврилюка, оцього козака Майдану? Ну, особисто, на жаль. Ну, в принципі, ви розумієте, звісно, про кого. Він мені не сказав, він замовив цю книжку, отримав, і він її прочитав. От. І сказав, що, звісно, я ж хотів прочитати, що там. І він дав такий відгук на Фейсбуці, він написав, що цю книжку, коли мене питатимуть, що відбувалося на Майдані і чому і навіщо він був, я буду давати цю книжку. І вже кілька людей мені сказали про це. Ну, це дуже відповідально, скажімо так. Але, напевно, я от дійсно хотіла зберегти дуже чесно. Це круто, це найкраща рецензія на ваш роман. Бо таке сказали люди, кажуть люди, які там ризикували життями, були там в самих там в найжахливіших. Тобто ця книжка пояснює, знаєте, коли питають діти батьків про секс, або батьки думають, що пора вже їм розказати, то їм легше сунути якусь книжечку, щоб вони там все прочитали. От якась така ситуація, що коли дуже важко пояснити молодим або тим, хто за кордоном був, тим, хто не був. Ну, ви знаєте, виявилося, що чимало людей, які були тут, в Києві, не те, що десь там в селі, в Києві, вони мало що розуміють взагалі, що це було і навіщо. Тобто вони були вже дорослі тоді. Вот. И читала. На самом деле, знаете, питала... нам всем повезло. Во-первых, повезло тем, кто выжил на Майдане. Сотни погибло людей, прожив свою жизнь точно не зря. Тысячи людей погибли на войне, прожив свою жизнь точно не зря. И мы живем в такое время, мы просто его немножко не осознаем. И я надеюсь, что ваш роман станет частью того осознания, которое, конечно, придет со временем всем. И когда-нибудь любой французский мальчик откуда-нибудь из-под Бордо будет понимать, что главные события человечества развивались в Украине, как раз они начались с 13-14 годов. Ну, мир так устроен, что он сразу не видит. Но вы зафиксировали это лично. Вы одна из тех, кто пишет летопись истории страны и мира, начинаючи з главного события, з Майдана, з Революції Гідності в Україні. Спасибо. Я не планувала. Так, я б за цей час написала 6 нормальних таких романів, якихось про людські стосунки, але це була місія. Реально, це було дуже складно, але я мусила це зробити. Но вы чувствуете, что это история про вечность, на самом деле. Это история про то, что, может быть, Киев, я уже говорил где-то это неоднократно, что, может быть, Киев когда-то и заложен был, и все это было тут только ради того, чтобы в декабре 2013 года люди вышли на Майдан. Абсолютно беспрецедентное событие в истории человечества. Думаю, так. Спасибо. Спасибо, что пришли. Дякую. Спасибо, что смотрите АТР. Спасибо тем отдельные, кто поддерживает нас через платформу Patreon. Подписывайтесь, пожалуйста. Ваш ежемесячный взнос в любом размере, он очень важен для нас. Он поддерживает нас на плаву и позволяет для вас работать. Ну и вообще АТР — это такая
Это телеканал для умных. Я не хочу никого других обижать, но у нас точно телеканал для умных. И всем умным людям я передаю огромный привет, где бы они ни жили в оккупации, или в свободной Украине, или где-то в мире. Спасибо, разом переможемо. Дивіться АТР. До новых встреч.